Лесь Мартович. Лумера. Розділ 1. Жав Іван Притика із своєю жінкою Аницею на попівськім лані за снопи. Сонце вже зайшло, а вони все не покидали роботу, бо ті, що жнуть за снопи, раді би ще хоч кілька снопів докинути. І в гадці собі не мають, що сьогодні лиш раз їли, як коли ті пани не зважають на ціну напитків, чи вони дешеві, чи дорожчі, але п'ють загалом, як уже розсмакують. По Аниці так не пізнати було, що вона змаргалася роботою, але зате Іван лиш зуби вишкірив. Він був таки май-май у літах, це у нього друга жінка, та слабовитий, а що не їв нічого від самого ранку, то так і зголоднів, що ледве-ледве дотяг до вечора. Скільки раз уже його охота забирала шпурнути серпом та хоч побалакати за їду. Усе відвів би душу. Так же не міг і зважитися, бо, видить, жінка ж неї раз не застогне. Хіба ж йому до неї з їдою підходити? Ніяково, чи з гіркою, чи з якою вже там бідою діждався Іван сумерку, а про їду і словом не натякнув. Отже, як уже вертався додому, то хоч як намагався ба за це, ба за те гадати, ба за це говорити, а оце таки не втерпів, але запитався жінки. «Чи є що в нас дома перекусити?» «А що ж би було?» – говорить Аниця. «Хіба ранішній борщ, та й то без хліба». «Най би», – каже, – «був і здохлий пес, лиш аби їсти, бом такий голоден, аж єм і сплас». Правда, полегшало трохи Іванові, як учув за борщ, але зате він йому в голову так і застряг, що Іван намагає міркувати за снопи, кілько зажав, що хоче звести бесіду на паця, що його купив за 50 крейцерів. Так не йде. Стоїть борщ у нього перед очима у великій макітрі, а в нім застромлена ложка, як коли той полонник. Іван таке про свої дні забуває. Лиш от посяг би на ту ложку велику, як коли полонник. «Гріх відай», – міркує, – «таке гадати, а то без радої душі за те поговорив». Поцім його аж досада забирає на Аницю. «Чому ж би їй, – каже в собі, – хоч май не згадати за борщ, що такий він і такий, студений або трохи теплий, буде того з макітря, чи з півмиски, чи як там уже. А то здудурила серп на плечі та дрібоче ногами, неначе б у неї не така душа, як у мені. Може, воно тому, що вона молода, а я старий». Так собі Іван гадкує, а сам такий сердитий, як пес жирний, як вовк голоден. А Аниця ні гадки собі, йде та розповідає за пшеницю, що буде нашої, каже, піввозна зажатої пів. Якось, каже, перезимуєм. Лишень здалося би, каже, острішок поправити, бо завсіди затікає. Іван на це бовтне, що бовтне, а всередині аж кипить. «Що ця?» – говорить собі. «Розбалакалася, як із храму йдучи. То я їй зараз хавку заткаю. Та що ж бо я?» – сам себе уговкує. «Жінка тут не винувата. Ігі!» – так сам на себе. «Воно мені з голоду так чи що? Це, відай, не голова моя таке прибандурює, аж ле жолудок». По такій гадці стало Іванові омпно. Він ухнюпився, замовк, як води в рот набрав, та й мовчки приплентався домів. Розділ 2. Дома, що Аниця стає поратися коло хати,
А Іван за нею снується, як тінь, та все гадає. Що ця? Забула за мене? Так гей вона сама тут у хаті, і не згадає за їду. Аниця з хати, він за нею. Аниця до хорім, він за нею. Аниця до пацяти, він за нею ходить та вже таки допоминається. Дай та дай мені того борщу, най хоч похлептаю. Та погодіть! Аниця своєму викала, бо така проти нього гейдонька. Погодіть, каже, най попрячу. Ти собі то відтак, а мені давай борщу. Аниця, щоби скараскатися, насипала в миску студеного борщу, поставила на стіл, а сама стала горнець вимивати. Їй! Як прихопився чоловік до борщу, як узяв тевкати, як коли добрий кінь із вагою під гору вдирає, що як він із вагою тягне помало рівненькою дорогою, а під гору як упреться з усієї сили та задрібоче ногами, так іще його й стримувати приходиться. Але зате на самій горі стає віддихуватися. Так і Іван. Виїв борщ, та й віддихується, аж і згоді говорить. Відки, Варе, це в тебе біб? Що? Який біб? Запиталася Аниця. Як який? У борщі. Щось із троє зеренців було. Йой, хрестіться, та то голий борщ, де йому до бобу? Іван лиш вилупив очі та дивом дивним і здивувався. По його обличчю так і пізнати було, що він щось багато в своїй голові міркує. Та й таки багато міркував і ось до чого доглупався. Проговорив до своєї. Я дивувався, чо це то біб подрашпав мені язик, гей шкрабками. А то воно аді таргани, а я ще й розкусював. Цебра, Аничко, цебра, пилуй. Ох, кишки в собі пірву. Кинулася Аниця до цебра, а Іван не ждав. Зігнувся в каблуку, затулив рот долонею та до дверей, та на двір, та до плота. Уймився обома руками за колик, пустив голову межі руки, подав ноги назад та й таки минається чоловік. Це все сталося за малу хвилинку, як от слово сказати, заки він добіг ід плотові. Але коло плота то таки добрий час помучився, бо одно, що з'їв борщу повну миску, а друге, за кожним разом, як лише мигне з нього, так він і нагадає собі тарганів, як їх розкусював, що ще йому дужче вритно стає. Таке то. Яка надія була на борщ, а він от як і змарнувався. Не одно на світі так марно проходить. Аниця ж покинула цебер та стала посеред хати, ні жива, ні вмерла. Бідний мій свідку, що тут робити та що тут діяти? Вибігла вона до чоловіка та й таки, доправди, не знає, як собі порадити. Заткати його не заткає, а конечне щось то треба робити. Отож вона стала навкруг нього ходити та відказувати. Най Господь борони та заступить усіх ірщенних та й нас. Це якесь наслання. Це пороблено. Хтось і нам завидує. Не діждав би днинки святої побачити. А Іван, як викинув із себе борщ аж десь до тогідної паски, то взяв стогнати. Постогнав, пустився колика та трохи не впав до землі. Але Аниця піддержала та й увела до хати. Іван висадився на піч, ляг назаді та й «Віддай, – каже, – вже не дочекати до завтра». Аниця і собі зажурилася, забула і про вечерю, не спить усю ніч, бо то, як той каже,
На печі назаді сидить потіха, з неї ся суне, як просо з міха. Розділ 3. Занедужав Іван і з печі не встає, а Аницю вже й робота не береться. Переказує піп через людей до Івана, щоби йшов дожинати, ба й посилає нарочно наймита. Не йде ні Іван, ні його жінка. Отець Кабанович розсердилися. «Що то, – каже, – мужик гнилий? Не йшла би то та же брачія робити, але пані п'є дома. Пішов би я, – каже, – сам до нього та порозгонив би лайдаків, бо це пані загибель народа. Але тепер ніяк. Така духота на дворі, що прийдеться пропасти. Та бо ця пані духота не лиш мені шкодить, але й моїй пшениці. Бо десь песі мужики тепер нічого не роблять, десь один із другим зайшов у кукурудзи в холод та й спить. А робота пропадає. Геть руський нарід пані ледачіє, піде до крамарів найми. Коби ж я так міг вихопитися в поле, я ж би їм показав, якби якого не застав при роботі. Але тепер, пані, неможлива річ вийти. А вечором, хоч і вийду, то мужики холодом візьмуться до роботи. Але ж духота! Кортить мене в сад у холод, та й ніяк. Найко до передвечора. Не піду в поле, то хоч до того Івана навідаюсь. У передвечорі по тій дорозі, що попри Іванову хату, так то не бочка котиться, не віз із снопами сунеться. Це отець Кабанович не то качається, не то йде. Неначе та в байці, що одного часу та якось бачу таку штуку втяла, що ні їхала, ні йшла, ні летіла, ні пливла. Отак і отець Кабанович. Правда, зблизька придивитися, якось він тими ногами перебирає. Так же не двома. Тим двом помагає ще палиця, груба-прегруба бучаля. Отець не носить палицю з ласки та на втіху, але очі видять, йому її треба, так як у сльоту під вагу третього коня. Та доправди ішов він так, як слабі конята з вагою болоттям. Пройде, що пройде, та й стає віддихуватися. Та й усотався ж, лице йому посиніло, очі наверх вилізають, голова аж у бік перекривилася так, що крихітку було й шиї видко. А це дуже рідко лучається. Таку-то жертву зробив із себе отець Кабанович, заки зайшов перед Іванову хвіртку. Та тут лиш рукою махнув. Це, каже, і гадки нема пропхатися. Отже він віддихався, уймив палицю в обій руці ціпко, припер долішній кінець до землі та й увалив на неї всю ваготу свого тіла. Дарма, що палиця, груба-прегруба бучаля, аж угризлася в землю, ще й угнулася під ним. Таке собі отець Кабанович прибрав місце та й заверещав на все горло так, аби аж до хати голос дійшов. «Чому ви на роботу не йдете? Пияки, злодії! Я вас у кримінал віддам!» Якраз у цей час Аниця поралася коло печі. Готовила вечерю для Івана. Випросила у сусіда трохи молочка, бо на неї такий час найшов, що хоч, як то кажуть, за боки та навприсядки. Є вода ще коби муки, то й готова кулеша. Сама Аниця жила пісною барабулею, а для Івана то десь омасті випросить, то борщик забілить, а тепер ось приспособила молочка, бо з Іваном щось недобре коїлося. Він від самого досвідку раз у раз йойкав та приповідав. «То-то ми, йой, то-то ми!» «Та як вам?» – допитується Аниця. «Болить? Гірше вам?» А Іван: «То-то ми,
Йой, то ми. Аниця в гадках стала та в голову заходить. От умре, бідний мій свідку. Не доїдає, це від лихого харчу, а то нема, хоть гинь. Скочити хоч де молочка. Сюда, не туда, постаралась вона того молочка та якраз у ту хвилю, коли Піп ізверещав коло хвіртки. Готовила його, та на крик покинула, а сама з хати. Як узріла попа коло хвіртки, то так гей би їй поза шкіру мурашки пополазили. Ага, це на роботу, погадала Аниця, пустилася попові до рук, та й так і так, уповідає, знемагає мій чоловік. Оноді і з'їв студеного борщу, а там лучилось щось із троє зеренців бобу, чи що, і збридив собі та й заслаб. Вона вже й не розповідала за свою догадку, що то пороблено, бо отець Кабанович великий народолюбець і діло пренумерує. Нищив у народі забобони. Не раз піди хто до ворожки або хоч натякни, що за відьми, так Піп зараз. Ти грішнику, каже, Бог за тебе всіх русинів карає. За покуту, каже, принесеш мені на церков гарнець раків, та й 2 дні підеш на толоку. А відтак по таким патріотичнім подвизі сам пускає безіменно дописи в газети, що в такім-то і в таким селі жиє такий і такий священник, отець Кабанович, великий патріот і народолюбець, що нищить темноту межи народом і засіває зерна просвіти. Слава ж йому, мовляв, за те. Дай Боже, аби такі люди і на камені родилися. Одначе, хоч Аниця і промовчала за пороблення, то попові і та бесіда не була по душі. «От який мені!» – крикнув. «Пан вельможний!» І збридилося йому. «Аді, жебрачія! Збридилося! Знаю я вас, дармоїдів! Лінь, не хоче пані робити, або де перепився!» Аничка на це борзенько залепетала. «Бігме, паноченьку, правду вам кажу. Дай, Господочку милосердний, аби я з оцього місця не рушилася, аби мені руки покрутило, аби мені ноги відоймило, аби мені очі повилазили, аби мені мову умкло, як брешу. Бігме, паноченьку, і збридив собі та й заслаб. Я вже собі гадкувала і до знахарки». Вирвалося Аниці, але вона зараз перестала. «Так же Піп не втім'я битий, його не обдуриш». «То так? Тобі до знахарки захочується, тобі до диявола? Того ти так бідуєш, то все пані кара Божа. Прийди но ти, сарака, до сповіді, бо як і зволікатимеш, то я тобі, пані, і покути не дам». Аничка спудилася. «Я, паноченьку, більше не те я. От я і своїм радилася, чи нам до знахарки, чи службу наймити. Та мій старий не похочує. То, каже, до знахарки треба на друге село, та й то ще їй треба щось і дати, а в нас дасть біг. А службу, каже, в своїм селі можна ймити, та й то відробиться, а воно, каже, однако помагає». «Службу, – каже Піп, – то й я радив би тобі, лиш іще здалося би й до лікаря поїхати. Чоловік повинен уживати земських способів на слабість, та й на духовні не забувати, бо всяка слабість із допусту Божого. Тому тобі треба і лікарської помочі, і службу Божу наймити». «Та я рада би, паноченьку, до докторя, бо кажуть, що помагає, але в мене нема і крейцера, паноченьку, нема. Я би просила ласки Божої та й вашої, чи ж би ви нас не запомогли хоть левом, а ми би відробили. Та й, може би, конинку, паноченьку. Бігме, паноченьку, я би і відробила.
і щосвята церковного на толоку ходила бих, а в зимі то й у будню днину. Пан отець призадумався. Вас варто запомагати? Тепер ти мені із цим, і з тим, а як я то гід посилав за тобою на толоку, то ти ще й писок розпустила. Не піду, каже, на попа робити, най собі найме. А тепер ось як, і відроблю, і на толоку, і це, і те. Ні. Посіяла, збирай. Наймав я, наймиш і ти. Гадалась, багато мені лиха вдієш, аж не прийшла коза до воза. Аничка аж до землі кланяється та зозулею просить, та неначе та дитина оправдовується. Бігме, паноченьку, не казала я таке, то вам понабріхували. Не пішла сми то гід, бо ніяк було, ба це се, ба то. А тепер бігме, паноченьку, правду вам кажу, ходитимем обоє, коли загадаєте. Бо і що ж? Коло хати в мене роботи що за нігтем, а то аби перегодуватися хоч дома, хоч у добрих людей. Я готова коло вашої роботи і днювати, і ночувати, чи в полі, чи коло хати, бо я вже гадкувала, коби на службу, а воно однаково, аби перегодуватися. Піп ніби знехочу заговорив. Та вже, аби не говорили люди, що я без милосердія. Та прийди, лиш мені все щось гейбе шептало, що ти мене обдурюєш. Аниця хотіла говорити, та Піп не дав. Но, сказав, не ляпай. Ти хоч кого, то переговорила би. Масненька ти на язик. Пам'ятай же, що бись відробила, бо я обезвічив би тебе. Уже тобі дам лева та й ту кобилу. По цім слові покотився Піп додому, а Аниця побігла в хату доготовлювати вечерю. Розділ 4. Та й для отця Кабановича готовилася дома вечеря. Про неї то собі й міркував отець, вертаючи додому. Як то добре вийти де на хвильку з хати. От прийду, вечеря буде вже готова та й смакувати буде мені, бо я трохи протрясся. А славні шницлі знає моя паня приготовляти. Дуже славні. Тільки чоловікові приїдається. Усе м'ясо та м'ясо. Взагалі все приїдається. От у піст риба зразу така смачна, а відтак уже не теє. Так, гадкуючи, не стямився отець Кабанович, коли вчинився перед дверима своєї хати. Пересадився через поріг до світлиці, сів на крісло та й нудиться. А зіпрів, як коли ті змолотники серед літа в полудне. Продуває отець навкруг себе, роздягається, обтирає піт. Нічого не помагає. Закликає отець до себе жінку. «Чи тобі, – питає, – не так душно, як мені? Я вже бігме не можу витримати». «То мені дивно, – говорить попадя. Ти небагато ситший від мене, а такий слабий на духоту. От я й по надвірку кручуся і коло печі пораюся, а все якось витримую». «Тим бо то, – каже отець, – тобі не штука витримувати, коли маєш щось до роботи. При роботі за все забувається». «А ти пішов би і скупатися, – радить попадя». «Так я і сам над цим гадаю. Та бо тяжко, бо дуже далеко. Заки зайдеш у гай, то розтопишся. Поміркуй лиш. Іти дорогою дуже далеко, а стежкою невигідно. Відсе мені не горе перейти через дорогу до церкви, але там треба перелаз перелазити. Та ще й високий то перелаз. Мушу сказати пані в неділю на службі, аби його вменшили». «Та ти взяв би, – радить попадя, – газети відчитувати. Не мудря я на цім.
але бачу, що газетами мож так забавитися, як і картами. На лиха мені твоїх газет. Не хочеться мені з ними заходити, бо то не по моїх переконаннях. Донедавна пренумерував я Червоною Русь, то прозивали москалофілом. А отець Філемон радив діло, брате. То, каже, ліпше за нашою справою стоїть. От, каже, помістило ще й осібною відбиткою видало відозву краківських взаємних убезпечень. А червона я і словом не згадала. Я й узяв діло, та не хочеться читати. Не по моїх, пані, переконаннях. Десь чую, по інших краях кожний стан має свій орган, а русини на таке не можуть здобутися. То я зіправди не знаю тобі порадити, говорить попадя. Може, бись писав щодо газет? От правда, каже піп. Я ще до діла не дописував. Але ні, серце, у літі я не того. Я й до червоної в літі не дописував. У зимі так, інша річ. Я би радше... От я зробив би тобі одну пропозицію. Коби ти коло мене посиділа. Покинь серденько роботу та посидь ізо мною. А попадя. Та же я, каже, не то-то. Лишень, що розчала вечерю, а наймичка сама ж зі шницлями не дасть собі ради. От ти скажи наймичці, най і зробить намість шницлів, бо й так приїдається, печеню, а сама заходи до мене. Попадя зайшла у кухню та й почала сварити наймичку. Дівко, дівко, що ти на світі Божім гадаєш? Та ти до цього часу ще не знаєш шницлі робити? Кілько я тебе вчу та все гадаю, от буде, кажу, поміч. А то ти задурно їси. Я ось де слаба, не можу в кухні сидіти. Та хіба вже й не розчинати шницлі? Хіба спечити м'ясо, та й уже? Та же я їм ось уже знаю шницлі робити, говорить наймичка. Як їмося слабі, лиш, Господи, а чого би це? Пантруй свого, не допитуйся, крикнула попадя. Бери та спечи то м'ясо, лиш озьми та попсуй. Я ж би тобі показала. Ні я, ні панотець не могли би їсти, бо обоє щось знемагаєм. Засунь борзенько м'ясо та й обходься без мене. А якби мене доконечне було треба, то через двері заклич. Лиш якби я не виходила, то ти не чіпи під дверима та й не зазирай, але берися сама до роботи. По цих словах попадя пішла в покої. Розділ 5. То та кобила мала вже 30 рік без одного. 60-го і 1-го року у 9 день побачила сонячне світло. Брикала вона кілько брикала, а відтак, як то в кінськім роді водиться, пішла у шлею. Зразу ходила в бричці, та відтак таскала плуг. Аж під саму зиму життя прозвали її Галеною, та й призначили під верх попові. Але прийшлося, часи змінилися. Кобила на одне око осліпла, а на друге ще перед тим не виділа. А піп не міг уже в теплу днину возити свого черева, бо воно ані руш не браталося із сонцем. Та й відтепер піп заситів у покоях, а кобила заклякла в стайні. Там вона і на одну ногу вкалічила, та й зовсім і стратила свою давню вдачу. Тепер годується лиш самою соломою. Для мене, старої, мовляв, і цього доста. Так же ж і з'їсть ту солому раз попри раз. Молодим гуляти, а мені, старій, мовляв, за смерть гадати. Не йде вже й до шлеї. Мені, старій, мовляв, час уже спочивати, а молоді нехай світ перевертають. Її солома з ясел іде під молодих коней на стеління.
Це, мовляв, яйце береться мудріше від курки. Підупала сарака на здоров'ю, кашляє і спала з тіла. По ребрах міг би неначе по драбині лазити, та й красу свою стратила, зшибла лівий клуб. Зате ж вона статтю височенна, під саму стелю, не з будь-якого роду. На другий день по розмові попа з Аницею зайшла зміна в дотеперішнім житті кобилячім. До світа прийшла Аниця з батогом. Заки Петро, попів наймит, пішов до колешні та вивів Галену та запряг до старого воза, Аниця вимучила через руки в попа лева, сіла на віз, узяла віжки в руки та й займила. Сухоребра Гелена неначе чобана пішла. Її зад пересовувався з боку на бік. Мухи роєм кинулися на неї, а вона спустила вуха та лише хвостом ідоні махне, гей від не хочу. Принеслась якось перед Іванову хату, стала та й дожидає, заки газда вийдуть із хати та примістяться на возі. Аниця виводила Івана, як старця. Лице його почорніле, застелилося сивими пишками, очі запалися, ноги не служили, а до того Аниця одягла його в старий дірявий сардак, підперезала перевеслом із околота та й веде босого. Сама Аниця, наче його донька, лиш трохи поблідла, убралася в новий великодній сардак і перемітку та й у чоботи. Усе своє придане. Чоботи, правда, не були лише її, але Іванові. Через літо вони дурно стояли, зате в зимі йшли або на Аницю, а тоді Іван дома сидів, або на Івана, а тоді Аниця в хаті лишалася. На возі Аниця за погонича сіла попереду, а Івана примістила іззаду. Він у половині сидів, а в половині лежав. Ноги його були накриті старою верідкою. Гонить Аниця сліпу кобилу, кобила сопе, як триміхи. Шпотається та ступає непевно, як коли би земля мала під нею провалитися. Бо то воно не штука говорити. Цей їде сліпою кониною, той їде сліпою кониною. Але як їде? Тут треба в сліпу кобилу перекинутися та пізнати, що вона собі гадкує. Отож вона йде, нічого перед собою не видить, лиш темноту і темноту. Та й здається їй, що вона десь на кінець світу зайшла, що далі вже землі не стає. Так вона заки ступить, то все трібує. Є ще земля чи вже ні? Отак кобила випробувала, що земля є аж за село, а тут западається. Тож вона, небагато гадаючи, бере та й стає. От уже міркує, від'їхала своє. Та тут Галену як уперізав батіг по крижах, то на ній аж шкіра стряслася. Не знала дурна конина, що тут не земля западається, але гора починається, так треба спускати. Аниця піймала ціпко віжки та й держить, аж подається назад. Кобила штульгук, штульгук, звернула з дороги та й беркиць в окіп. І ні гадки вставити. Наткнулася мордою на траву та й гризе, аж грузею заїдається. Що Аниця бідкається, що в'єкає, що січе кобилу, ані суди Боже. Скочила вона до крайньої хати, упросила добрих людей помогти. Здоймили Галену на друках, та й гайда в Божу путь. Аниця вже не сідала, але вела конину в руках. Отже, їзда не дуже борзо йшла, бо Галена тягне, кілько тягне, а нараз стає собі, як молода на весіллі, робить із себе кавулю, згинає шию вбік, дістає мордою аж до задньої лопаті, гризе та й клацає зубами. Дарма, що до міста була несповна миля, вони приїхали там десь в обід. У місті майже нічого не зорудували в хосин Івана, а тільки довідалися, що за лева ліку не найти.
Лікар узяв за оглядини 70 карбованців та й записав рецепту. Аниця гадала зразу, що то ліки, що ту картку має Іван проковтнути, та й запиталася лікаря, чи то з хлібом з'їсти, чи з водою випити. Але як їх лікар роз'яснив, що це, каже, лиш такий квиток, а на нього в аптеці ще треба ліки брати, та й то ще за них заплатити. Тоді Аниця привела Івана до воза, посадила його ззаду, сама сперлася на полудрабок та й трохи не з плачем проговорила. «Я цього надіялася, скоро Піп справляє, то вже воно щось не так. Йому, бачу, мало, що в нього каса позичкова, але ще хоче з кожної хати по 2 шістки на якусь ніби читарню». І з цією читальнею, що за неї набилює Аниця, отак було. Жалувався раз Піп перед попадею, що таки мру. Каже, знудів. Тож попадя нарадила йому, щоби заклав у селі читальню, то все буде розривка. Піп зараз таки в неділю сповістив у церкві, що най кожний мужик зложить по 20 карбованців, то заведуть собі читальню. Дуже хосенне діло і Богу миле. Одначе згоді покинув ту гадку. Раз тому, що в літі ходити би, а друге відрадив йому дідич. Розділ 6. Вертаючи додому, Аниця не втерпіла та й повернула на друге село до знахарки. Знахарка – славна баба при полозі на цілу околицю. Обізріла Івана та й запиталася про причину слабості. Іван було хотів говорити, та Аниця не дала. «Ви, каже, мовчіть, я сама. Вони в мене маломовні, так уже бачу змаленьку. Слабі вони і до роботи, і до бесіди неговіркі». Тепер Аниця стала розповідати геть усе від свого подружжя. Скільки разів Іван хотів до бесіди своє слівце втрутити, то Аниця все казала йому мовчати, а сама до знахарки приповідала. «Вони в мене маломовні». З тої бесіди довідалася знахарка, що Аниця віддалася за Івана тому, що її кревні радили, бо парубок, казали, їй не лучиться, а за вдівцем дасть біг, може, й чого доробиться. А Іван, маломовний він та й слабий до роботи, тільки робить, що знемагає раз у раз. Та Аниця і на це не жалувалась би, але в них є хачина та й помірочок, то не тільки цього хісна, кілько короводів за податки. Давно вже Аницю гадки збирали на службу, так же жаль покидати усе. Хоч маломовні, та щире в них серце. На щастя, дітей у них нема. Та хоч вороги й підоймають їх на сміх, що це дедя з донькою жиє, хоч гірко їм хліб приходить, то вона все собі не міркувала би, лишко би не слабість. А то й оноді. Тут Аниця розповіла за таргани. Знахарка вислухала все дочиста, та й «Не бійтеся», каже, «воно перейде. Це, відай, на пропасницю заноситься, але Бог помилує, перейде. Нате вам це зілля, киньте пучку до окропу та й дайте на ніч напитися, на поти. А я би вам, любко, таки радила на службу. Тепер однако далі по роботах. У нашого професора нема наймички, там би вам було святе життя». Іван та Аниця згодилися. Повернули до професора, та й за тиждень Аниця мала прийти на службу. Розділ 7. Минув тиждень. Іван по надвірку походжає. Ба ні, то так було. Сонце стояло над заходом. Освітило жовто Іванову хату, Іванів плід, Іванове паця та й Івана самого, що сидів на приспі та й сокотив паця, аби до хорів не забігло.
Ти, говорив Іван до пацяти, пасися чемно, та й не будь пацям, не пхайся, де тебе не просять. Аниця за той час віднесла попові пшеницю. Це за кобилу та й за того лева. Аниці лучилася добра служба, тому Іван віджалував пшеницю. Та з попом нелегка справа. Він, як учув, що Аниця задумає, так-таки трохи не сказився. Та й мав за що. Тут Аниця присягала, що відробить та на толоку ходитиме, а то приносить збіжжя. Піп прямо не міг цього порозуміти. Як таке? Плакала, благала та й обдурила. Гей, люди добрі, де ж тут уже правда на світі? Тут на безпечне хтось проти усього святого бунтує нарід, а він без того дикий. Дарма що літо. Отець Кабанович виготовив на ту тему допис до діла. Незабавки вийде. Дістала там Аниця, що дістала, але збіжжя лишила та й вернулася додому. Застає Івана на приспі. А що казав піп? А що ж би? Казав, каже, що мужик крутнею жиє. Неправда, не крутнею мужик жиє. А знаєш чим? Чим? Хіба правдою? Де там правдою? Ні правдою, ні крутнею мужик не жиє. А знаєш чим? Чим? Лумерами, коли хоч знати. Як? Якими лумерами? Такими. Що це ви вигадуєте? Якими лумерами? А ось як. Кожний мужик має свої 9 лумерів. Перше лумеро – мужик оре. Друге лумеро – мужик волочить. Третє лумеро – мужик сіє. Четверте лумеро – мужик жне. П'яте лумеро – мужик в'яже та й звозить. Шосте лумеро – мужик молотить. Сьоме лумеро – мужик віє. Осьме лумеро – мужик несе. Ба ні. Гидно. Тут знов інакші лумера. Перше лумеро – мужик несе, де кажуть. Друге лумеро – мужик несе. Третє. Та цих, мой, таких лумерів, що звізд на небі, що піску в морі. 1890-1891 рік. Лесь Мартович. Народна ноша. Чи не 2 мільйони кругло буде в нашім краю таких душ, що одягаються по-мужицьки? А може навіть більше. Бо коли вийдете торгового дня на місто, то переконаєтеся, що сардаки, сіряки, опанчі, байбараки, гуні, полотнянки, свити, петеки, кіптарі, кожухи всілякого крою повінню заляли і єврейську, і німецьку ношу. Як навесні до цвіту, а взимі до снігу, то так привикло око до народної ноші. Так воно би подобало. Отже, на мене ззиралися неначе на якесь невидане чудо, коли я вказався на реставрації, одягнений по-своєму. Усі гості з-поза столиків вовком на мене глипали. До знаку, якби між ними чорт і з'явився. Я один,
а насупроти мене тільки ворогів. Не дивно, що в мене аж дух застиг зо страху. А що то правда найправдивіша, що біда ніколи одинцем не ходить, завсіди в парі. Ще я від одного страху не стямився, а вже мене другий попадає. Без сорому казка. Перелякався я полів мого сардака, що здудурилися навперед мене, як песі вуха. Я їх заздрів у дзеркалі, що висіло на стіні насупроти мене. Не вірите? Бо не знаєте, що мужик той боязкіший, кого навчили, що люди всі однакі. Зовсім простий мужик, та він має себе за нижчого, але не за гіршого. Він почитує в своїй голові всіх немужиків за інакшу породу людей. Однаково чи високого урядника, чи обдертого міського злодія від калитки. Оця порода людей буцім те тільки й робить, що стирає за п'ятки на плитках та чатує на неосторожниць і недбайлиць, аби з них яким світом гроші влупити. Хоть на виду, хоть потайки, як котрому під силу. Мужик їм кланяється, але боя перед ними немає. Бо як лиш держить мошонку цупко в жменях, то розмовиться з найвищою ексцеленцією. Не так уже з нашим братом, що хотів би бути такою ж людиною, як і другий. Отакий рад би вискочити із своєї шкури. Бо він має в собі таку постанову, щоби кожному догодити та й самому сміхом не стати. Заєдно видить ті перешкоди, що заважають йому зрівнятися з іншими людьми. Отим-то так воно збентежило, що я своєю одежею та колю панам очі. Я рад би був, щоби моя одежа сталася на той час невидимкою. Аж ось вона, собача віра, ще й поли панам наставляє. Оті непевні погляди лихих очей із-поза столиків та поли мого сардака нагадували мені виразно, що мені належиться позаушник. За те, що зайшов сюди. Така мені підійшла під серце розгадка, що просився би був у всіх. Люди, я в цім не винуватий. Та й таки просився, бо надбіг кельнер, захмурений та недобрий, і справив проти мене руку. Не то, щоби мене обняти, не то, щоби викинути, аж я мимохідь хибнув на бік собою. «Чого ви потребуєте, батьку?» – скричав на мене. Я з переліку не знав, що відповісти, але він на те не дбає, галить на мене водно. Отоді я просився. «Вибачайте, пане», – говорив я й поклонився, аж поли відскочили назад. «Мені казали пан Гнатковський, щоби я тут на них заждав. Вони зараз тут прийдуть. От лиш не видко». Як стояв, так забрехав. Але що було діяти? Я того дня не видів ніде пана Гнатковського. Прийшов я навмисно до реставрації, щоби його застати, бо знав, що він ходить там обідати. «То ждіть!» – сказав кельнер і поквапно відійшов від мене. «Добре тобі казати, ждіть. Але де я маю ждати? Тут коло порога?» Але ноги делькотять підо мною, бо гості з-поза столиків не вгавають іззиратися лихим оком на мене, винуватця. Це ніщо інше не випадає, лиш висунутися з хати назад гусь та тікати навманці. Чому назад гусь? Щоби який із тих грізних очевидців не зловив і заду за сардак. А чого навманці? Бо так догідніше драла давати. Але заздрів я ліворуч грубку, а в куті над нею павутину. Ще й потемно там. Гей, адже це павутиння достоту таке, як у моїй колешні. Отам би мені. Іду, як до знакомого. Тихцем на пальцях пересуваюся попри столики. Зайшов у кут, хіть та й уже сиджу. Тут мене не так легко заздріти. Отже таки суваюся на сам краєчок крісла, бо ану ж зайде який та позауш.
А ти, свито, не рада, що спряталася сперед людських очей, але ще й розпираєшся? Досі я не завважив тих гостей, що мене оглядали. Хто вони? Я їх видів так, як образ на воді, коли вона морщиться від вітру. Тепер же я, закритий трохи грубкою, зважився хоч одним оком дивитися на людей. Ось недалеко від мене сидять два панотці, ще молоді. Пізнати по них, що вони цю нічку оба не спали. Лиш то неспання не кожному з них однаково попанило, бо один червоний, як жар, а другий білий, як стіна. Червоний похнюпив голову над склянкою та лиш у ряди-годи кидав по словечку, ніби від нехотя. Зате блідий не вгавав з бесідою. Хоч говорили потихо, отже я чув кождісіньке їх слово. Так якось тоді заострився мій слух, що, мабуть, був би чув, як трава росте, бо я догадувався, про що вони розмовляють. Ні про що інше, тільки про мене. Чого я тут зайшов? Склянку пива не дадуть випити, і тут найде тебе мужик. Потім рознесе вістку, що попи запиваються. Так нарікав блідий. А червоний на те бомкнув під носом. Ходім. Застукав об столик, моргнув на прохожого кельнера і обізвався захриплим голосом. Платити. Може би втікати? Промайнуло мені в голові. Напевне, був би я втік, якби недалеко печі стояли відчинені двері. А так щось мене не пускало. Як прикипів до крісла. Сиджу, боюся, глипаю на них та й ловлю на лету слова. Не пропускаю мимо ані однісінького. Чую, як кельнер дивується, що так хутко йдуть. Виджу, як блідий панотчик кивнув головою в мій бік та перехилився через стіл ід кельнерові. Має, очевидячки, гадку обвинуватити мене перед ним за свою втечу. Спустив я голову в долину. Наставляю з доброї волі під кару. Отак, як той віл наставляє шию під ярмо. Але червоний не й дав мене обвинуватити. Зірвався з крісла, махнув рукою та й процідив до блідого крізь зуби. «Дай спокій!» Як відходили, то червоний ступав тяжкою ходою, неначе ведмідь. Блідий живився лисом коло нього, а я собі подумав. «Ого, я вже двох відогнав. А що тепер буде?» Отже, не наступило те, чого я найдужче лякався. Не надбіг кельнер ід мені і не показав мені кулаком у потилицю, де двері. Спасибіг і за це, хоч знаю, що ти, кельнеру, не на мене маєш увагу, але на пана Гнатковського. Велико він у тебе значить. Коби хоч борша на цих ваших порогах уцвів та визволив мене з цієї пастки, бо то ж терплю муку. Але діждався. Виджу, пан Гнатковський іде. Не перехрестився я, бо не знаю, чи годиться та й чи вільно тут хреститися, але однако здихнув я щиро до Бога. Знаю пана Гнатковського віддавна за патріота, тепер же маю його ще й за свого добродія, бо йде просто до мене. Ступає злегенька, розчепірює чогось пальці на руках, прижмурює очі, мабуть, пізнає мене. Але нараз, що це таке? Як одно слово вимовити, так він зупинився. Постояв хвильку малу, невеличку, обернувся на зап'ятку вбік та й справився простісінько до того столика, де сиділи панотці. Бідна ж моя головонько! Але все одно, хоч у землю зарийся, то я тебе не попущуся. Небіжка моя неня розповідала не раз, що затямила на своїм віку велику посуху. Усі кірнички, усі річки і потічки повисихали в полі, геть усі дочиста. Отоді боязкі зайчики бігли в село, забігали аж на обори та пхалися до корит і до коновок, аби хоч трошки водиці напитися. На людських очах,
серед одня, серед полудня. З отакою саме відвагою скочив я за паном Гнатковським. Заки він устиг іще сісти, я вже коло нього. «А я до вас, пане!» Пан Гнатковський уперед витріщився і поступив крок назад, а потім запитався: «До мене?» Це він сказав ротом, очима ж доповідав: «Не мав ти мені де призначити зустрітене та тут?» Пізнав я по його очах оті доповідане та й відповідаю на них. «Бо, кажу, не міг вас ніде здибати». «Яку ж маєте справу?» Питається мене так, буцім ми сьогодні перший раз пізналися. «О, чекай», думаю собі. Зважився я на одно, зважуся і на друге. «Будьте ласкаві, сідайте собі, кажу, пане». Прошу його розгоститися, як у своїй хаті. Лиш ми посідали, надбігає кельнер. «Дайте цьому господареві склянку пива», – каже пан Гнатковський. Знов мені нагадалася небіжка неня. Бувало, наказувала мені, щоби я шанувався, бо не буде з мене з господаря. На такий спосіб умовила в мене те слово «господар», що як тільки я його вчув коли-небудь, то завсіди мав на думці особу чесну та величну. А тепер не те. Тепер побачив я в своїх гадках переляканого дядька в народній ноші із здодуреними навперед себе полами. Господи! А якби я коли обізвався до якого кельнера: «Дайте цьому адвокатові пиво», або «цьому навчителеві», або «цьому урядникові», мабуть, не дуже було би до складу. Як мені його пиво, отак же смакувала панові Гнатковському моя справа. Я й не дбав про неї. Говорив лиш на те, аби виглядало, що я своє зорудував. Не раз я чую від наших інтелігентів такі слова: «Я не соромлюся мужиком». Аж тепер я вирозумів ці слова наскрізь. Якби не було чого соромитися, то нікому не спадало би на думку хвалитися тим. Ми п'ятновані. А як же? Ще не вгадаєш по обличчю здалека, хто йде, а вже видиш п'ятно. Пізнаєш по ноші, що це мужик. Нагадав я собі свій військовий час. На маневрах під одним містом здогонили ми мужика, що вів козу. Підняли ж ми його на сміх. «Пане господарю», кажемо, «а це ваша худоба?» Мужик клянеться в душу й тіло, що не його. «То, каже, крамар, бодай його хвороба напала, наймив мене, щобим пригнав йому цю біду на торговицю». Але ми вдаємо, що не віримо. Приповідаємо усіляко. А один із межи нас, такий сміхованець, та дотинає мужикові до живого. «Як ви собі, каже, вуйку, заходите з нею? Чи вживаєте її лишень намість корови, чи, може, і намість жінки?» Мужик лишив козу серед дороги, а сам скіць через рів, пішов полями, відрікся кози. Чи не було ж пану Гнатковському саме так на душі зо мною, як у тому мужикові з козою? Отак я собі розважав у своїй голові, але вже на дорозі, як визволився з тої западні, із реставрації. Не йшов я, але тікав. Бо добре те приповідають, що вдарити можна не тільки буком, але також і словом. А я був битий і словами, і своїми власними думками. Отож утікав від цих побоїв, куди ноги несли. Зупинився я аж тоді, як уздрів перед собою судовий будинок. Бо я й тут маю справу. Звідаюся, чи той ґрунт, що я купив, уже записаний на мене. Убіг я до суду ще з тим розмахом, що набрався його дорогою. Відчиняю двері до табулі, як лусну дверми об якусь мару, аж вікна задзеленькотіли. Ще я не стямився, а вже табулярник сварить. Пробую я виправдатися, що це не хотячи.
ніщо не помагає, картає водно. Зачинив я двері, спустив голову в долину, слухаю тої сварки. Аж то раптом грим, лус, мені над самою головою. Аж я присів зо страхи. Трохи згоді оглядаюся, стоїть за мною якийсь панок. Лучилася йому така сама придебашка, як мені. Отже, його табулярник не сварить, лиш вибіг із-за свого стола та дивується, що це сталося дверям. «Ах, тень возний, – каже, пересунув шафу під самі двері». Перепрошує панка за недогляд возного, за те, що панок налякався без потреби. Тепер я, таки непитаний, розповідаю свою справу. Ніби оцим даю табулярникові натяк навдогад, що коли я, небоже, набрався ганьби задурно, пусти ж мене за те, нехай зараз орудую своє діло. А він так догадався, що на мене показує пальцем, а до панка говорить. «Подивіться, – каже, – пане, що я маю з цими людьми? Як настане торговий день, то назапираються двері за ними. А то все, – каже, – через те, що до табулі їм найближче. Перші двері в сінях». А тоді вже промовив і до мене. «Іди, – каже, – чоловіче, питайся того, хто тобі контракт робив. Скоро подання внесене, то воно вже буде якось полагоджене». Поклонився я, подякував за раду та й іду. Хоть на серці тяжко, отже в голові даю собі такий розв'язок. Може, це і правда? Адвокат повинен сказати, він же заплачений. Від селя недалеко. Піду. Навчений недавньою практикою відчиняю вже до канцелярії в адвоката двері поволі. Скриплять, як переламана суха гіляка в бурю. Не встиг я ще відхилити їх до половини, аж ось крізь оту прогалину зазирає до мене сам адвокат. Скривився, як середа на п'ятницю. А потім, Господи, як сіпне дверима собі. Трохи, що не запоров я носом у поміст. Нема що кому казати, бо в чужій хаті і тріска б'є. А він нарікає і на торговий день, і на мужиків, що не годні навчитися дверей відчиняти. Як уже втих, кажу йому причину своїх відвідин. Де, крутить носом, як від чемериці, скаче передо мною, як горобчик, аж черевце дрижить, ніби просить, ніби лає. Люди добрі, змилуйтеся, та в мене торговий день. Де ж я маю час перешукувати тепер папери? Скоро ви робили в мене контракт, то він не пропаде. Вийшов я й відси, як непишний. Але тепер уже підступає мені злість під серце. Пек йому лихо, гадаю собі. Тепер же я знаю, чого мужик інколи свинуватий. Скоро перейде його така біда одна, друга, то він потім учепиться і невинного чоловіка. Ось і сьогодні. Якби так навпертого, що хотів би достоювати свого, то напитав би собі 4 клопоти. Що перше, наматіркував би тим 2 попикам. Що друге, посварився би з паном Гнатковським. А третє, вилаяв би табулярника. А четверте, наганьбив би адвоката. Уже допевне котрийсь клопіт завів би до арешту. Але чия тут провина? Нічия, лиш мужикова, бо він назначений, п'ятнований. Ти не маєш п'ятна ні на рогах, ані в вухах, але ти носиш п'ятно на своїй одежі. Твоя ноша кричить кожному, що ти мужик. А мужиків забагато на світі, не можна з кожним панькатися. Я завсіди був пруткий на всяку постанову, та й не гаявся ніколи виконати її. Отак же зробив я й тепер. Скинути до песію матері оце п'ятно із себе. Іду прямо до цирулика. Отже, соромно мені признатися, за чим я прийшов. Обходжу стежечками подалекі.
Кажу, що покликано мене до війська. То обстриче? Здогадався Цирулик. А що ж? Чим? Машинкою чи ножицями? А чим дешевше? Машинкою. То стриже машинкою. Зашипіло мені над головою. Чах-чах уздовж, чах-чах упоперек. Дивлюся в дзеркало, намість кучерів виджу синій гарбуз. Устав я, стріпався, як ота курка, що порпалася у порохах, та йду далі. До склепу з одежею. Та й тут не признаюся зразу, чого мені треба. Кажу, що йду до Прус на роботу до фабрики. Не зараз угадав крамар, на який товар я купець. Сторгував я за 10 корон ціле вбрання. Заплатив, зложив його на руку, іду додому. Перебираю собі в гадках, що зо мною буде. Коли я тут, поміж чужими, не мав відваги, то яким лицем укажуся жінці на очі? Не погладить вона мене по голові та й не скаже: «Здоровий носи, скачучи підри». Але змиє мені цей синій гарбуз, ой змиє. Скажу їй, що доки народна ноша буде ознакою мужицтва, доти відгонитиме панноці від пива, лякатиме пана Гнатковського, надоїсть табулярникові, забере багато дорогого часу адвокатові. Скажу їй, як не хочеш, аби тобі хто ласку робив тим, що тебе не стидається, то скидай із себе те п'ятно. Скажу їй, що теперішніми часами селові без міста не обійтися. Народна ж ноша не пускає тебе між люди. Скажу їй, що в своїй одежі нічого мужик не навчиться, нічого не підслухає, бо кожний видить значеного та й таїться перед ним. Скажу їй. Та я їй скажу, але чи вона мене вирозуміє? Дулю. Ніде баба не була та й нічого не визнала, де вже їй оце розуміти? Треба буде переждати ганьбу, доки бабі писок не заболить. А яка зо мною буде поведенція моїх сусідів? Отут мусить бути борня. Хто кого переможе? Або вони мене, або я їх. Як вони мене, то я сміхом стану в селі, а як я їх, то вирну понад голови своїх людей на самий верх. Не ждав я добра, як уходив до своєї хати, але й не надіявся такої біду, на яку наскочив. Зараз таки назвала мене жінка кримінальником через те, що обстрижений. Потому заломила руки, вибігла на двір та й скликає всіх сусідів, аби збігались на обзорене вар'ята. Бо десь вона те дізналася, що й у шпиталі стрижуть. Що ж я мав діяти? Сердився. А з серця та сунувся з глузду, бо признався, що ще й переодягнувся. Цього причинку до обстриженої голови вже забагато було моїй небозі. Узяла наймолодшу дитину на руки та й пішла до тестя. Лишила мене, як серед води. Жду днину, жду другу, нема її. Сяка така напасть, отже спати не дасть. Не витерпів я, покорився. Іду до тестя, пускаю на перепросини жінці тумана. Так і так, говорю, за гирю не журися, вона відросте. Лахміття ж оте верну крамарові, бо взяв на вимову. Як не до вподоби, то товар назад його, а мої гроші. Діждався торгового дня, йду за своїми орудками. Переодягся в знакомого зараз на краю міста, вичистив черевики, аби вилискувалися, вандрую плитками попід мури. Як на те, кого здибаю першого із знакомих, пана Гнатковського. Кланяюся, пізнає мене, приступає ближче, подає руку. Що чувати? Дякую, кажу, усе гаразд. Нащо ви переодяглися? Мусив, кажу, їду до Прус, а там ніяк по-простому. Шкода, шкода, жалує пан Гнатковський,
а у вас така гарна ноша. Що ж діяти, коли мус? Говорю вголос, а думкою доповідаю. Коли ж вона тобі так уподобалась, то чому ти її не вжиткуєш? У адвоката я добре зорудував, але нехай іде бесіда за рядом. Відхиляю двері до канцелярії, знов адвокат заглядає. Але тепер уже не сіпає дверима. Кланяється, веде мене аж до 3-го покою, просить сідати. Аж якось мені ніяково. Сідаю, говорю свою справу. Зірвався мій адвокат із крісла, побіг поміж писарі. Шукайте контракту. А тим часом, аби мені не скучно дожидати, дає мені дзигарі курити. Хоч я до цього не звик, але курю. Треба до всього приучуватись. Трохи згоді дають писарі знати, що контракт іще не поданий. Ей! А мій адвокат не знає, на яку ступити передо мною. Упевняв мене словом честі, що ще нині відошле контракт до суду. Проводив мене через усі 3 покої, як до якогось свята з рушниками. Ще й відчинив мені двері до сіней. А тут обпали мене 3 баби, докончив руку цілувати. «Лишіть! Дайте спокій! Чо хочете?» Просять мене баби, щоби за ними вставитися перед адвокатом, бо видять, що я собі з ним заходжу добре. Не хоче їм адвокат робити скарги на їх сусіда, має гадку заступати його проти них. Жаль мені стало жінок, бо знаю по собі, в яким вони клопоті. Буцім бороняться в місті від домашнього напасті та напитують собі 10 свіжих. Водяться по канцеляріях, як сліпі діди, витирають плечима стіни в сінях, бояться кожного прохожого, кланяються до землі на всі сторони світу, приймають мовчки усяку ганьбу. Отож я до них. А гроші, кажу, маєте? Намість відповісти, сягають баби руками за пазуху, витягають платинки, зачинають розв'язувати вузлики, а пальці їм делькотять, як у пропасниці. Не треба, кажу, то не мені, але адвокатові. А баби в один голос, як от би співанку собі таку склали. А Господи, адже ми знаємо, що панам треба заплатити. Задурно нема нічого. Добре, кажу, ходіть зо мною. Узяв я адвоката на бік, товмачу йому. Зле, пане, робите. У бабів є гроші. Це, допевне, з тих, що собі наскладали крадьки, потай чоловіків на чорну годину. Дадуть ціну, яку поставите. А за їх сусіда не бійтеся, не покине вас. Як буде мати знов іншу справу, то поспішиться на зламану голову, щоби супротивника свого перебіче. Не гадайте, що мужик вірить у вашу щирість до нього. Мав час навчитися за свого живота, щоби нікому не вірити і нічому не дивуватися. Помогло. Просіяв адвокат, як святець, на ці мої слова. Баби раді, що зорудували з моєї притики своє діло. Просять мене на могорич, бо я їх супроводив аж на ринок. Не можуть мені надякуватися. А одна та суне мені попід столик гроші. Цілу корону. Беру. Думаєте, може, що корчма з того завалилася та стіни на мене впали? Ні. Скоро би я так був побачив тоді на собі оті поли, що мене на реставрації перелякали, то, либонь, ці гроші були б мені попекли долоню. А так дивлюся, а я такий же, як і ті, що від мене брали. Баби доразу порозуміли, для чого мені належиться, та й вільно брати. Одна з них навчала про це мужиків, що сиділи оддалік нашої компанії. «Дуже вони добрий пан», – хвалила мене. «Таки порадили та й помогли. Дай їм Боже здоров'я, обстають за народом. Хотянь, – каже, – не наша віра». «А як же?
Перейшов я з тої віри, що дає, на ту, що бере. Познайомили мене баби з тими мужиками. Женить батько наймолодшого сина та розписує при тій нагоді своє господарство на всі діти. Знаю, що такий батько лакомий заплакати, бо до нього приступає тоді і втіха, і жаль. Жаль йому не так за ґрунтом, як за тим, що вже надійшов час, коли треба здавати весь маєток на діти. А втіха, що робить господарем уже послідню дитину. Торкає його в той жаль і в ту радість. «А шануйте!» – обзиваюся до синів. «Шануйте старого батька! Не прогайнував нічого, не змарнував, але ще придбав та й вам передає. Ей, а мій старий уже очі протирає. Чуєш, каже, чуєш один із другим, що пан говорять? Доста того, що запросили й вони мене, щоби піти з ними до нотаря. Пішов. З писарями навіть не балакаю, суну прямо перед нотаря до його покою. Хоч мене спиняли, я на те не дбав. Знаю, що п'ятно з мене знято, вигнати мене не виженеш. Знов заробив я корону за те, що свідком був. Знов могорич. А шинкарка вже мене пізнає, намовляє старого. Беріть вино, я знаю, що цей пан любить. А на відхіднім пхає мені цукерки. Це, каже, для ваших діточок, коби здорові. Лиш будьте ласкаві, не минайте мого склепу. Догадалася, що мені не послідній раз у таких інтересах бродити. Та й я виджу, що знайшов собі в місті пристановок, неначе тут уродився. Але, однако, думаю над тим, як би мою стару дома заглагоїти. Для дітей є цукерки. Чекай, для їх нині куплю хустку. Вибрав, сторгував, ще доложив до свого заробітку. А що ж, за спокійну годину варто й заплатити. Несу додому. Лиш я дома скинув сардак, жінка картає. Вороже лукавий, а ти назад приніс ті лахи? На сварку та на гризоту? Я тобі, ворожице, інакшу гризоту приніс. Кажу, та й ти цій хустку. А це що таке? Дивується вона. Це, кажу, дарунок тобі від твого ворога. А вона ще нахмурена, але виджу, що вже на силу здержує в собі сміх. А що, кажу, уже блиснуло сонечко з-поза хмари? Вона ж іще не піддається, буцім сварить далі. А ти би, може, й коло хати ходив у цих лахах? Уже ми злагідні. Спустила вона, і я спустив. Коло хати ношуся по-старому, а до міста переодягаюся. Відтоді торгового дня мене дома ніхто не застане. Іду, бувало, до міста, зламаного крейцера з собою не беру, а в місті наїмся, нап'юся, ще й гроші принесу. Передо мною в місті ніхто не таїться, бо я вже не п'ятнований. Отим-то міг я навчитися так, що таки людям умію порадити. Знаю, з чим до кого повести до адвоката, з чим до нотаря, а з чим прямо до судового писаря. І мені добре, і людям добре. Правда, що жінка дивилася на мене довгий час тим оком, що на пса. Отже, прийшла черга і на неї, що вона зовсім подобріла. Лучилася пригода кумові Ількові. Приходить, жалується. Так і так, говорить, чужим людям радите, а свому не хочете? Чому, кажу, можна і свому. Лиш я досі не радив, бо свій хоче, аби задармо, а то, знаєте, день коштує. Задармо я не хочу, каже кум, піду вам день орати. Аж із оцеї поведінки порозуміла моя жінка, що я через свої лахи не зійшов на нижче, але навпаки, вийшов на вище. Тепер уже міг я одягатися по міському і коло хати.
Та й люди в селі привикли до того. Не дивувалися вже з моєї ноші. Так їм, мабуть, здалося, що воно само з себе до цього дійшло, без моєї провини. Буцім я облінився та й обріс інакшою шерстю. Узяли собі люди таку звичку, що кличуть мене до кожної справи. Чи купує хто, чи продає, чи дитину дружить, без мене не обійшлося. Що в селі зновиться, я найліпше знаю. А чому? Бо я все на свої очі видів, на свої вуха чув. Кожної справи свідомий, бо при кожній справі притомний. Через те я був найліпшим свідком у суді, а моє свідоцтво нікому задармо не обходилось. Правда, нема в нас того звичаю, аби свідок був платний. Свідоцтво – сусідська річ. Отже, це до мене не стосується, бо я вже збувся свого п'ятна. З такої причини я вже не сусід, не кум. Одно слово, я перекинувся в інакшу віру. У моїй вірі всі заходи платні. Як кукла, облінившись, мотилем літає, то так і зо мною подіялось. Нічо і згадувати, що зразу не злюбили мене в селі за таку переміну. Прозвали мене Мудрагелем. Павло Мудрагель, та й годі. Звичайно, не в очі, але мені байдуже. Тепер ви собі посмішковуєте з мене цим прізвищем, а прийде ще такий час, що говоритимете його з пошанівком. Недовго прийшлося ждати на такий час. Є в нас у місті каса, що зичить людям гроші. Я й туди вкрутився. Зразу лишень супроводив тих людей, що не знали туди входів, а відтак, як зазнакомився добре, то брався просити за тими, що їм відмовляли позики. А в кінці додумався я до того, що ставив за довжників поруку. Не так я додумався, як люди мене самі навчили. Котрому не дали позики, а він до мене: «Заручіть!» Я знаю, кому варт заручити, а кому ні. Бо каса дивиться на те, кілько довжник має на собі ґрунту записано. А я на те не дивлюся. Я дивлюся на те, чи ти спроможешся поповнити той довг. Скоро мужик дужий, не старий. А хоч старий, та сини в нього годні, то нема страху. Виконає свій обов'язок дочиста. Для декотрих я робив те, що зичив на себе, а їм виплачував. З отаких я брав кілько хотів та й що хотів. Бо мужикові як скрутно, то він нічого не пожалує. А тут іще рахувалося, що я підпадаю небезпеці платити за нього. А по наших селах теперішніми часами знаєте яке? Народу намножилося, тіснота велика, кожде аж пищить позичити, коби лиш було де. У касі ж перебирають, бо ні відки настарчити тільки грошей. Зголоситься 50, а дістане 10. Треба протекції, аби тебе не перебраковано. А протекцію я мав в касі не согіршу, бо належу до надзираючої ради. На загальні збори каси мало хто приходить. Та й кому приходити? Мужик рад би її видіти найменше, тільки в нього і супокійної години, як забуде, що належить до касових членів. А я пронюхав письмо носом. На загальні збори поскликав довжників, якого де запопав. «Вибирайте, – кажу, – мене до надзираючої ради. Я буду на те вважати, щоби не натискали зарати в непригожу пору. Та й кому зможу, тому стану в пригоді». Удалося. Касієр Гринько і директор Володко бояться мене як вогню. Ви знаєте, як що куди йде. Вони оба злодії. Гринько, хоч господар на передмістю, та переодягся. От не причком, якби й я. Правда, п'ятно мужика він і себе скинув, але зате п'ятно злодія ще ліпше видніється попри нову одіж. Заважте, коли навмисне. Він ніколи не подивиться вам у очі, завсіде в землю або десь у бік.
Боїться, що прочитаєте з його очей порекло. Злодій. Бо, як приповідають, хто вкрав порося, у того раз у раз у вухах квічить. На те хліб на столі, щоби з нього краяти. Не те касієр, щоби брати гроші з каси. Отак собі цей Гринько роздумував та й переписав ціле своє господарство на жінку. Що йому хто зробить? Як найдуть у нього які гроші, скаже, що жіночі, а криміналові не боїться, виспиться там доволі. Володко ж – це правдивий інтелігент, учений та ще до того шляхтич, майстер читати, писати і з горшків хапати. Цей знову уміє своє п'ятно ховати. Балакучий, нікому до слова не дасть прийти, переговорив би осінню сльоту. Вибрешиться, відопреться в живі очі, вискочить із видимої загибелі, а хитрий із-під стоячого підошву випоре. Отож цей Володко придумав таку штуку, що ще його довго вдержить наверха. Заагітував поміж членами, щоби до надзираючої ради вибрати самих мужиків. Лишень дозволив одного пануця вибрати на показ. Отого бліденького, що був на реставрації з червоним тоді, коли я там так зле погостив. Думка в нього була така, що мужик не здужує дорахуватися, чи в касі що хібує, чи ні. А пан отець сам один також нічого не вдіє. Та й не помилився. Рада надзираюча на те тільки і сходиться, щоби слухати його довгої-предовгої балаканини. А все-таки кожний радний працює головою. Витриваліші, хто кивають головами, а м'якші – то як котрий на вдачу. Один хиляє свою голову набік до стіни, другий спирає свою на поруччя, відчиняючи широко рот, а інший то лишень клонить свою в долину. Але всі разом одностайне сплять так твердо, що при кінці засідання треба кожного порядно потермосити, заки спам'ятається. Мене він не хотів мати радним через те, що я мудрагель. Побоюється, що забагато знаю за його вчинки. Отже, мене вибрано наперекір його волі. Це, однакож, не заважило йому по виборах упевнити мене, що якби не він, то я ніколи на світі не був би радним. Через отаке, як видите, я маю велику протекцію в касі. За кого попрошу, тому допевне не відмовлять. На одно моє слово 1000 дають. Я то розумію, що вони оба, і Володко, і Гринько, якби могли, то втопили б мене в ложці води. Я їх так само. Але поки що вдаємо приятелів. На моє слово вони мають увагу. Я ж його не випущу задармо. Та бо таки і варт за те красно мені подякувати. Не одному я поміг вилізти з біди та з клопоту. От, як бачите, завсіди мені капне, як не з цього боку, то з того. Не нарікаю, маю з чого прожити. А за все те маю подякувати оцим лахам, що обгортають моє грішне тіло. Може, скажете, що я й без того був би трафив на цю саму стежку? Воно правда, що в кого нема в голові розтулку і за дурну курку, тому і архієрейські ризи не поможуть. Але ж бо знов і наймудріший змолотник стане дурним без ціпа. Як ніхто розумний не пустить до своєї стодоли змолотника без ціпа, отак же і я без оцих лахів ніде приступу не мав би. Будь собі, дідько з болота, лиш затягни на себе такі лахи, уже тобі двері всюди відчиняються. Адже за мене кожний знає, бо я з тим і не таюся, що я простий селюх. Але нікого то ніщо не обходить, не видить на мені п'ятна, та й не збороняє мені нікуди входу. Ще дехто вважає мене за правдивого інтелігента, то на це знов є своя причина. Варт послухати, яка вона. Мене інтелігентом настановили. Як?
Отак само, як при війську настановляють старших, так мене настановлено інтелігентом. Уперед послухайте, а потім кажіть, чи воно може бути, чи ні. Відойми злодієві трохи сили, то йому натомість розуму прибуде. Отаке сталося з Володком. Не від сьогодні ходить чутка, що Володко з Гриньком та обдирають нашу касу, як молоденьку липку. Отож ця чутка дійшла аж до каси у Львові, до тої найстаршої, що запомагає грішми всі дрібніші каси. Відтіля ж прийшов до Володка наказ. Або в нашій касі, попри панотця, буде в раді надзираючий ще один інтелігент, або як ні, то вже нашій касі ніякого кредиту у Львові не надіятися. Що ж робить Володко? А що ж би? Скликає надзираючу раду та й говорить до нас тим розумом, що йому прибув. Нащо вам, каже, далеко шукати? От Павло Мудрагель, адже вони інтелігент. Рада надзираюча киває головами, а дехто й голосом притакує. Правда, існіська правда. Вони вже рахувати так, як не наша віра. А скоро ж так, каже Володко, то підпишіться на цю правду. Отак я дістав декрет на інтелігента. Але опріч того я ще здав екзамен на інтелігента. Це також варт послухати. Після засідання запросив мене паночик на склянку пива. Пристав до нашого товариства той другий, червоний, паночик та ще один навчитель. І ступець той худенький, з розхристаною бородою. Як звичайно, при пиві йде розмова. Говорили найбільше панотці. Я більше слухав, як говорив, бо боявся, аби з мене не виліз занадто вже дурний та простакуватий мужик. А навчитель та ще був найсміливіший до панотців від мене. Але це було так лишень зразу, потім розв'язався і мені язик, як напитку до голови прибуло. Скоро зачали панотці відказувати та нарікати на наш темний нарід, що не знає, хто йому ворог, а хто приятель, що в ніщо більше не дбає, лиш аби впитися, що не любить просвітити свою дурну голову. То я вмів так прискаржити наш нарід, що панотці дивувалися, де я так добре пізнав той нещасливий нарід. Отже, це ще не був мій екзамен на інтелігента. Уперед я мусив порядно впріти зо страхи, заки той екзамен зложив. Зачали собі паночики нагадувати ті часи, як ходили до школи. Оце мені дало страх. Ану ж запитаються мене, які я маю школи. А я не скінчив і сільської. Ходив 3 роки та й перестав, бо пішов після батькової смерті на службу. Але їм було не до того, щоби кого запитатися про що. Кожний намагався розповідати про себе, один одному перебивав. Що один зачне, розповість десь до половини, то другий мало що й слухає, тільки пильнує, коли той буде віддихатися. Тоді зараз із своїм виїздить. Я, наприклад, мені раз, але чекай, що зо мною було? Оце все, що можна було спершу вирозуміти. Але трохи згоді, як я добре вслухався, то геть усе порозумів, що вони говорять. Хвалилися один навперед одного. Хвалилися тим, що як ходили до школи, то нічого не вчилися і нічого не вміли, а так якось обдурили професорів та й посувалися вище. Так зацікавилися цими споминками, що дивлюсь, а навчитель також хоче говорити. Натягнув свою довгу і без того шию, підтяг брови вгору, скліпав очима та й киває головою, неначе давиться. Отак до знаку мучиться качка, як ухопить чого сухого забагато та й не здужує пролигнути. А я, каже, також нічого ніколи не вмів. Це вже, думаю собі, добре, адже я в таких школах міг бути.
Одно я не вчився, друге не вмів, третє забув та й остався таким, як ось мене бачите. Через те я набрав відваги та й незабаром приступив до екзамену. Зачали панотці хвалитися, що нічого не читають. І ця газета не здала, і та не здала, шкода часу. Та я нічого не читаю, похвалився і я, та й трохи забрехав, бо я маю дешеву газету для мужиків. Дивлюся, а навчитель знову натяг шию та й давиться. Але тепер собі порадив, намість до панотців, а він говорить до мене. Сподівався, що я йому не переб'ю, дам докінчити. Я, каже, беру лиш одну газету, урядову за шкільні гроші. Але де ж би я таке свинство читав? Панотцям припав до вподоби такий спосіб розмови, отож ухопились і вони за нього. Обернулись обад мені та й говорили. Кожний з них сіпав мене за поле, хапав за плечі, за руки, щоби я слухав його, а не сусіда. Особливо блідий паночок балакав без упину та й геть перекричав червоного. Я, каже, себе обсервую. Наприклад, така дивна річ, що капусту сиру буду їсти, а вже варену не можу. І не можу себе змусити, аби що прочитати. Маю, каже, такий ксєньгов-стренд. Я себе фурт обсервую. Я є дуже дивна людина. Наприклад, дома мені нічого не смакує. Як уже мені жінка догоджає, а все-таки не годна догодити. А в місті зайду до реставрації, усе мені смакує. І такі є завсіди, бо я себе фурт обсервую віддавна, відколи себе затямив. А чекай же, бо я над собою переводжу цілі студії. Якби я так мав терпець до писання, то варто би ті обсервації списати. Потім нарікали на робітника, що дорогий та й лінивий. Тут уже я вважав себе за розумнішого. Узявся і я на той спосіб, що не дозволив другому говорити. «А чекайте ж, панове!» – кричав я. «Ви це добре не знаєте, бо не стоїте над робітником цілий день». Не дуже вони мене хотіли слухати. Отож я обох панотців сіпав за реверенду, а навчителя то таки ліктем у груди штуркнув. Мусили слухати. Та бо таки, що правда. Що собі той нарій думає? Як він має жити на світі? Ви йому платіть якнайліпше, а він ніколи не контентний. До роботи ж дуже легкий, бігме, дуже легкий. Екзамен мені вдався. Ми замовили собі ще по склянці пива, цокнулись і розцілувались, як рідні браття. Потім я їх узяв на екзамен, але їм не пішло так гладко, як мені. Зачали ми в карти грати. Я цієї біди навчився при війську, а в цивільнім стані я ніколи до того не беруся. Бо одно, що не маю з ким, та й не маю коли грати, а друге, я не маю грошей на страту. Тоді ж, правду сказавши, був я трохи підмогоричений та й подумав собі, а ну ж удасться штука. Червоний панотець зовсім замовк, блідий же зробився ще більше балакучий, як перед тим. Навчитель говорив би був, але не смів. А я, що програв, не додав, що виграв, забрав. Оце моя штука. Червоний не помітив, бо похнюпився над пивом, блідий же не мав як назирати, бо не вгавав говорити, що себе обсервує, а несміливий навчитель, може, і завважив, та боявся признатись. Як я їх обчистив, то вдав, буцім виходжу на двір на малу хвильку, але вже, розуміється, не вернув. То десь на мене відказували. Але гадаєте, що не забули? Забули. Як другий раз зо мною зійшлися, то й словом не писнули. Добрі вони люди. Жаль мені, що так сталося. Але й те треба мати на увазі, що їм легше за гроші, як мені. Та яка тут різниця, чи береш тоді, коли карта показує,
чи тоді, коли сам хоч. Усе одно не заробив, але задурно взяв. Отаким способом ускочив я поміж інтелігентів. Ніхто же мною не стидається, кожний вип'є зо мною склянку пива залюбки. Я вже наломився і до їх бесіди. Невелика це штука, отже привикнути треба. Говориться намість 3 та 3, намість світ та швіт, намість уперед та вперед, тощо. Іноді забудуся, то й до жінки так говорю, а вона свариться. А йди ж ти, каже, гугнавий, не погань мені хати такими словами. Що дурна баба розуміє? Хоч не один хотів би мати у руках таке ремесло, як я тепер маю, отже мені не з усім догода. Я гадкою сягаю далі. Дуже мені той Гринько отут сидить у печінках. Такий злодій, а він, подумайте лиш, по 100 корон місячне. Та ця посада касьєра неначе і придумана для мене. Щодень у досвіта до міста. Сів за столик, виплачую гроші та й назад додому. Не думайте собі, що я пускався на таку бистру воду, як Гринько. Ні, я в його сліди не вступав би, Боже борони. Гринько – дурний хам, свиняче путо. Дурневі ж, як який казав, море по коліна. Він думає, що то ніколи не урветься, що заєдно так брикатиме. Отак достоту, як свиня, що зайде в барабулю. Що не з'їсть, то пориє, затолочить, обпаскудить, не дбає, що завтра буде їсти. Може, давно так удавалося, бо ще й досі співають за опришків. Теперішніми ж часами опришка підтягують зашморгом на кільканадцять цалів понад землю. Тепер, брате, таким способом не доробишся. Я не рушив без зламаного крейцера. Та й нащо мені те кивати, коли мені люди самі дадуть за вигоду? До хати принесуть. Правда, не один за те відказує на мене поза очі. Ба, мудрагель-ошуканець, ба, сільська п'явка, ба, кров людську ссе. Але яке то сьогодні? Вдяки від нікого не жди. Дурень говорить, бо не розуміє. Іди, правдайся з Господом Богом, нащо він так світ установив, що без моєї помочі не обійдешся. Я також досить наплатився всякій біді, доки до розуму дійшов. Тобі кривда, що свій чоловік-патріот запомагається. А якби я так тобі не поміг, то найшов би ти собі такого, що обібрав би тебе до голої кості. Ти тоді мовчиш, але на свого заздро. Я мушу за те брати плату, бо я з цього жию. Це моє ремесло. Я не такий, як отой війт із глухого села, що витуманить у дурного п'ятку та й уважає її за крадену. Озьме, проп'є, доложить іще свої гроші та й через кілька літ дивись, а він зійшов на іцькову суку. Другого скривдив, та й сам нічого з того не звів. Я – ні. Я вмію пошанувати кождісінький крейцер. Отже таки признаюся, що не раз і мені підступає під серце те дурне мужицьке сумління. Гей, думаю собі не раз уночі, не один так тяжко працює, а не має чим діти погодувати. А я отак хитро-мудро та з того самого злиденника кілька корон вишпортаю. Але недовго борюся з тим сумлінням. Хутко отямлюся та й завсіди його переможу. А вступися ж, кажу, від мене, а цю, бо в чоло вдарю. Ти не видиш, що я вже перейшов на іншу віру, що злизав із себе те п'ятно мужицьке? Іди під здудурені поли Сардакові, а мене скараскайся. Не я давав такий лад світові, та й не я за нього відповідальний. Не думайте ж, однако, що я через те цураюся таки зовсім народної ноші. Ні, я не гірший патріот від другого. Я люблю своє рідне. Ось недавно купив я своєму Петрусеві, йому 3 рочки, коби здоров,
вишиваний кіптарик, писану дзьобенку, крисаньку з павами. Як убралася дитина, бігає по хаті, кожний куток веселить, неначе квіточка в маю по бистрім потічку пливе. Кажу вам, стіни хатні всміхаються до дитини. Натішся, кажу, синку, поки малий, бо скоро виростеш, то носитимеш так, як я. А дурна баба знов своє. Я би, каже, не позволила так свою дитину поганити. А я їй, може, вже який 100-й раз наказую. А цить же ти, дурна, я не ворог своїй дитині, не хочу його п'ятнувати, аби потім моїх костей не проклинав, що за моєї причини та не міг ніколи визволитися з мужицького ярма. Не бійся, про нашого Петруся народна ноша не загириться. Котрі ж її так дуже любите та й боїтеся, щоби вона не загирилася, то носіть її самі, просимо. Скоро те п'ятно розділиться на нас усіх, то воно перестане вже бути ознакою нещасливого мужицтва. От тоді і я вернуся до неї. 1911-1914 роки. Лесь Мартович. Хитрий Панько. Присвята доктору Лонгинові Озаркевичеві. Недосвіта, але таки ще вночі встав Панько. Вбув великі чоботи, надяг кожух, а легітимаційну карту і карту до голосування запхав у пазуху аж геть на голе тіло. Вже дома боявся, щоби йому тих карт хто не видер. Жінка дала йому півхліба, ще й грінку сиру, на доказ, що сьогодні для Панька святочний день. Бо Панько сьогодні перший раз у своїм житті виповнював уряд. Уже йому минуло святої неділі 62 роки, а він іще дотепер не був ніяким урядником у громаді. Аж цього року вибрали його громадяни виборцем на посла до Віденської ради. Не дуже то велика почесть бути виборцем, особливо цього року, коли після послідніх кривавих виборів ніхто з громадян не хотів дати вибратися, та й, правду сказавши, Панька вибрали лише тому, що його в місті ще не знали за бунтівника, котрий інакше важиться голосувати, як наказує староста. Але все-таки уряд урядом, то й Панькові припало це дуже до вподоби. Панько вийшов на двір, а там така темрява, хоть око виколи, носа свого не видко. Хоч чалапав густим осіннім болотом і навкруги не чути було й живої душі, то все ж Панькові здавалося, що йде поміж тисячами народу. Та й наче ті тисячі наказували йому те саме, що цієї неділі читальники коло церкви. А майте собі в тямці, Паньку, не віддавайте карту до голосування нікому аж на горі при комісії. Аби сам староста зажадав від вас тої карти, то не дайте, бо все пропаде. Легітимацію покажіть, як який урядник запитає, але карту до голосування ні, хоч би вам 100 давав. Що то 100? Ніби відповідав у гадках Панько тим тисячам народу. Але ану, аби мене на муки брали, то не дам. Уже ж я знаю за громаду постояти. Коли громада мені таку честь повела,
то я за неї хоч у вогонь. Так собі міркував Панько, та й мав дивне почуття втіхи й страху, неначе дістав якийсь дуже дорогий, але й дуже делікатний дарунок. Тішився тим дарунком, а враз і боявся, аби його не випустити або в руках не роздавити. Найдужче боявся того, аби нічого не змилити. Тому розгадував собі вже щось 10-й раз, що має робити. Перше, гадкував собі, маю піти до того адуката Руснака, аби виписав на карті нашого посла, а відтак просто перед комісією. Цими гадками Патько так зайнявся, що й не стямився, коли вчинився в місті. На дворі вже був день, але крізь густу мряку годі було на кілька кроків людей пізнати. Та мряка обсіла кожух і капелюх Паньків дрібними крапельками. У той день відбувався в тім містечку ярмарок, то поволі з усіх боків стягалися ярмарочні люди. Панько замішався поміж ярмарочних, бо чув вдома, що якби його де одинцем залямили, то зараз або карту відобрали би, а як ні, то підвели би жандармів, аби Панька арештували. Тому Панько пробирався поміж ярмарочних до того адуката. В адуката написали Панькові на карті до голосування ім'я кандидата і навчили Панька, як має донести ту карту аж перед комісією. «А вважайте, – говорили йому, – аби сте не злакомилися на п'ятку, бо в сінях стоїть секретар Момчинський, відбирає картки з нашим кандидатом та й дає другі картки з п'яткою». «А я її оттуда», – відповів Панько, всуваючи картку до голосування назад до пазухи. «А п'яткою він мене не загулить», – говорив радий, що лиш п'яткою пужають, а більше нічим. Ішов до повітової ради, де була виборча комісія, втішний, що цих виборів тільки п'ятками воюють. «Най він собі купить мотузок за ту п'ятку», – міркував Панько, підходячи до повітової ради і держачи в кулаці легітимаційну картку, щоби її показати якомусь посіпаці, аби допустив до комісії. В сінях будинку ради повітової стояв під одною стіною секретар Момчинський, вивертаючи верхню губу догори, щоби оглядати свій довгий білий вус, а під другою стіною стояв величезний хлоп у смужковій шапці і в довгій капоті. Це був ніби якийсь возний, а тепер приставлений Момчинському до помочі як агітатор польського кандидата. Далі в сінях проходжувався жандар, держачи карабін у руці. На вид цих урядових лиць Панько трохи збентежився і підступав несміливими кроками до сіней. І як тільки вихопився по камінних східцях до сіней, задержав його секретар словами: «Покаж карту!» Панько показав дрижачою рукою зім'ятою в кулаці легітимаційну карту. «Не ту! Карту до голосування!» – скричав на нього Момчинський тим голосом, яким кричав іще перед кількома місяцями Яко Вахмайстер на Уланів. «Ого! Вже зачалося!» – подумав собі Панько, а дрож нетерплячки і дожидання чогось непевного пробігла по цілім його тілі. Нараз Панько забоявся, щоби не послухати цього сердитого секретаря. Не знав, чому саме, але почував, що як цей панок напосядеться на нього, то його рука сама залізе до пазухи і витягне карту. Щоби цей страх прогнати, гулюкав Панько в думці на себе: «Не дати, не дати, не дати». Всі оці думки тривали одну мить, заки Панько роздумував, що має секретареві відповісти. Отже таки хоть намагався сказати щось рішуче і переконуюче секретареві, нічого путнього з того не виходило. «Я не маю інакшої карти», – проговорив Панько і тут же зміркував, що йому не повірять. Секретар нагнув до нього своє червоне лице. «Брешеш,
Давай картку до голосування. Найдіється Божа воля. Коби оце перебути, та й решта. Подумав Панько та й боязко обізвався. Я тут не дам тої карти, на горі, при комісії. Мудю! Зашипів секретар і, розтягаючи рота, показав передні зуби. Потім моргнув на агітатора та й прошептав: «Раз го!» В тій хвилині підніс агітатор свою здоровезну руку та й із розмахом ударив Панька по лиці. «Уже б'ють, але витримаю, аби не знати що», – подумав Панько і прилагодився ще на кілька потиличників. Затис зуби та й стяг кількомога лице. Гадав, що це охоронить його від болю. Секретар відвернувся до стіни і злегенька сміявся. Панько наче прикипів до того місця, де зразу став. Дивився переляканими очима на агітатора і ждав на щось. Тоді приступав до нього жандар скорою ходою і підніс карабін кольбою догори. «Махай або сюди, або туди! Не заважай другим!» – скричав на нього жандар із такою злобою, якби йому Панько не знати, яку шкоду заподіяв. Панько сам не щувся, коли нахилився, коли зняв руку понад голову і коли борзенько, назад гусь, висунувся із сіней. Став собі оддалік супроти дверей та й засоромився. Отже-м таки не вдержав, збоявся. Красно ж я стою за громаду. Варт мене другий раз вибирати. Збоявся, що голову розчерепить кольбою. Роздумував собі Панько та й дивився, як інші виборці заходили по одному до сіней, як секретар відбирав від них картки, а натомість давав другі. Там, відай, є п'ятки. За зле платять, а за добре б'ють, міркував собі Панько, а сльози так і підходили до очей з жалю і з болю, бо лице вогнем пекло. Стояв на однім місці покірно, як жебрак перед панською хатою, заглядав до середини, та й усе здавалося йому, що може якось незамітно пропхається через сіне. Але знов не мав на те великої надії. Потому розгадував собі, що йому в селі сказали б, якби з нічим вернув. Але другий жандар, що ходив попід будинком, устиг уже звідатися про Панька і справився прямо на нього. «Марш!» – скричав і цей з такою лютістю на Панька, наче би він і йому велику кривду зробив. «Тут не вольно стояти!» Заляканий Панько подріботав борзенько поміж ярмарочних і мав достоту таке почування, як мала дитина, що її бучком вигнали від вишень із чужого саду. «Бідна ж моя головонько!» – думалось йому. «Що мені робити?» Роззирався кругом себе, ніби шукаючи якоїсь людини, аби йому порадила. Так, розглядаючись, назирив із свого села Івана у великій баранковій кучмі, що стояв похилений на возі та й щось нишпорив коло мішка. Щаслива думка мелькнула Панькові в голові, і він пішов прямо на Івана. «Що би я вас просив?» – заговорив Панько, хапаючись правою рукою за драбину від воза. «Позичте-ко мені шапки!» Іван здивувався. «А вам же на що шапки?» Панько подумав хвилинку. «Ви не питайте нащо, але позичте, я вам дам свій капелюх». Іван із заклопотанням почухався в потилицю та й «Вибачайте, – каже, – паньку, але я не знаю на яке. Ану ж, відтак якась біда», – говорив Іван несміливо, підозріваючи, чи Панько часом не поробив щось тут у місті, а тепер хоче перебратися, аби його не пізнали. Панько порозумів, чого Іван боїться. «Та ви не бійтеся, Іване, нічого. То адіть я голосую на посла, а там б'ють». «Знов б'ють», – перебив Іван. «А казали, що цих виборів не будуть бити». «Ой, не будуть», – відповів Панько.
Мені вже ось де 60-й і другий рік минув, а ще мене ніхто так у писок не втяв, як сьогодні якась латка. Бог би його тяжко скарав. Та писок байка, але жандар замахується кольбою до голови. А я, старий чоловік, боюся, аби мене не заголомшив до біди. Та позичте мені, Іване, шапки, поставлю в шапку віхоть, та все не так страшно. Іван зам'явся, ніяково відмовити, але й не хотілося дати. Та бо то, вважаєте, паньку, промимрив Іван, шкода вашої голови, але й шкода моєї шапки. Як угатить кольбою по шапці, та й розпоре. А я вам бігме відкуплю. Вже коли обібрався грибом, то мушу лізти в борщ. Най уже коштує, а голос треба віддати. Хоти, не хоти, взяв Іван паньків капелюх, а панькові дав свою шапку. Панько витяг із воза добрий жмут соломи, пом'яв, потер на віхоть та й заклав на дно шапки. Так вистелену шапку взяв на голову і натяг аж на вуха. Тепер найб'є, гупне, як у подушку. Голос піде, а я собі й байдуже. Так думав Панько, йдучи до повітової ради. Але чим ближче туди доходив, тим ставав несміливіший. Як уже був недалеко дверей, став та й задумався. Гей! Та же то кольба як довбня. Трісне шапка, що й голову розколе. А хоть би прем і здержала солома, а ну ж морсне по чолі. Ці думки завдали Панькові такого страху, що він не вважився заходити до сіней, тільки на зерці заглядав туди. З таким напруженням зазирав до сіней, що видів кожну жовтаву пляму на стіні від облупаного вапна. Видів докладно заболочену долівку, від дверей зовсім чорно, а там далі смуги білі попри чорні. Але притім допевнився, що сіни тягнуться геть далеко і що там ясно. Значиться, є другий вихід іззаду. «Ану ж би туди зайти!» – мелькнуло Панькові в голові, і він, не задумуючись, обійшов каменицю, скрутив убік і діправди побачив вузеньку вуличку. Зайшов у ту вуличку і переконався, що ззаду кожної камениці тягнеться ще довге подвір'я і кінчиться високим муром. Проти двох камениць були сильні великі дубові брами в мурі. Сказав до себе Панько, лиш не знати, котра брама. Вернувся назад і переконався, що рада повітова в третій з ряду камениці. «Ану ж до цієї камениці нема брами», – подумав Панько та й став шептати молитву, заходячи назад у ту вузьку вуличку. Проти будинку ради повітової у високім побіленім мурі стояла замкнена із середини дубова брама, завишки в 1,5 хлопа. Панько стояв перед нею, і першим його ділом було оглянутися навкруги, чи нікого нема. Бо ану ж і згулюкають «Ловіть злодія!». Обіздрівшись усюди, допевнився Панько, що ззаду стояла військова стайня, обведена також високим білим муром. Відти Панько не мав боя, але з лівого і з правого боку протинали ту вуличку дві дороги. З кожної з тих доріг можна було лиш тоді заглянути Панька, коли навмисне за тим дивився би, бо брама була глибоко в мурі. Великої небезпеки не було. Панько зовсім над цим не призадумувався, з якої речі його б'ють. Навпаки, йому це виділося зовсім природним, що латки знущаються над селянином. Він лиш брав голий факт на увагу і роздумував над тим, як би той неоспоримий факт зробити для себе якнайменше шкідливим. Тому про нічого іншого не міркував, як тільки про те, яким способом перелізти на другий бік. «Треба би підскочити, аби вхопитися за верх», – думав Панько, оглядаючи браму. «Рукою би, може, якось і вловив, але ногами не возьме. Нема за що зачепити».
Правда, є в брамі кілька цвяхів, але чобіт ізсунеться. Так роздумавши, вернув Панько назад до Івана, скинув чоботи, поставив на віз та й попросив Івана, аби взяв чоботи додому. Іван знов здивувався і сказав Панькові, що в таку студінь небезпечно босому ходити. «Пусте», – відповів Панько, – «не замерзну. Як зашпори зайдуть, вдарю кісткою до кістки, аж вогню викреше. А вже коли обібрався грибом, треба лізти в борщ. Мушу зайти потихеньку, аби примкнутися». Пішов назад до брами. Зразу приймала його студінь, особливо на мокрих плитках. Від ніг аж під серце, але трохи згодом ноги стерпли. Коли вчинився під брамою, обіздрівся уважно навкруги, чи хто не виходить. Підскочив, ухопився правою рукою за вершок брами по самій середині, а відтак підніс туди і ліву руку. Ногами сував по брамі, шукаючи якогось опору, і найшов. Зачепився нігтем великого пальця правої ноги за велику круглу головку цвяха. Все те тривало дуже короткий час, а однак Панько встиг роздумати собі про всі прикмети тої брами. Найкращою прикметою, на думку Панька, було те, що брама за той час не скрипнула і не ворухнулася. Порядний якийсь майстер робив, дай йому Боже здоров'я, на міць і зроблена. Та як тільки вихилив Панько голову понад браму, в ту ж мить пустився руками і зіскочив на землю, як кіт. Побачив на подвір'ї з правого боку древітню, а прямо перед його лицем ясніли сіни, й видко було секретаря, агітатора і жандаря. Панько спудився, що і вони його помітять, та й тому зіскочив. Оглянувся знову кругом себе, чи кого нема. Зі стайні вийшов Улан, але навіть не дивився в той бік, пішов прямо на дорогу та й щез із очей. Панько розгадував собі, що не посередині треба хапатися, але з правого боку від древітні. «Ще раз! Ще цей раз!» – заохочував себе Панько, почуваючи велику втому і біль під пальцями правої руки. Поглянув на руку і побачив, що на середнім пальці зі споду щімхав шкіру. Серце в грудях калаталося, аж йому дух запирало, а в очах мелькали жовтаві світла. «От таке-то старого!» – думалось Панькові. «Трохи знявся та й віддихатися не може. Коби так молодий, шульнув би як лис. Ніколи ще так не було йому жаль минулої молодості, як тоді під брамою. Байка, коби лиш наверх вихопитися, а там найби й стрімголов, то нічого». Потішував себе Панько і отягався. То ніби віддихався, ніби обзирав здерту шкіру, хухав у праву руку, але почував, що ледве другий раз полізе. Страх його зняв, що немає сили примусити себе до діла. «Тобі виборцем бути? А на піч кашляти не ласка?» – корив себе Панько. Але й то не помагало. Таки не чув у собі відваги. Тоді розлютився. Не на себе, але на того старого Панька, що не хоче і через браму перелізти задля громади. «Не хочеш? То йди через сіни, най тебе жандар кольбою у голову вгатить!» – кричав у думці на того ледачого Панька, та й ніби, слухаючи чужого наказу, зробив кілька кроків і приостав. «А видиш?» – зглузував над тим ледачим Паньком. «Маєш боя, аби тобі голову не провалив. Лізь же, братчику, коли хочеш у цілові додому прийти». І знов, ніби на чужий приказ, пішов на правий бік брами, підскочив, ухопився руками за вершок і, соваючи босими ногами по брамі, зачіпав нігтями за цвяхи, за прогалини межі дошками, перегнувся через браму і на один миг, як жвавий хлопчик, передоймив ноги на другий бік і спустився в долину. Хоть почував велику втому, отже не припочивав ні хвилинки,
але хільцем дріботав попід древітню. Став собі за одвірка і крадьки підзирав, коли ті три в сінях дивитимуться в противний бік. На це не потребував довго ждати, бо тим трьом нікому й через думку не пробігло, аби вважати на задні двері. Вибравши таку догідну хвилину, майнув Панько до сіней і побіг босими ногами по камінних сходах, аби виконати австрійським законом запоручений акт вільних виборів. Біжачи вгору сходами, мав Панько велику радість, що не зрадив громаду та й так хитро втік від напасті. 1900 рік. Лесь Мартович. Мужицька смерть. Розділ 1. Його називали Банатом. Властиве ж ім'я його було Гриць. Банатом прозивали його тому, бо він служив при війську на Угорщині в Банаті і не раз розповідав про той свій побут у Банаті. Був жонатий удруге з Калиною, тепер Грициха, що мала в одній нозі роматизм і без палець не могла ходити. Мав навичку щонеділі впитися. Як упився, то забував зовсім, що жонатий, все мав себе за вдівця та й згадував першу небіжку. «Це тому, – так говорили сусіди, – що з першою добре жив, а з другою оженився тільки для того, що господареві ніяк без жінки». Щонеділі торкотів Гриць. Виходив перед хату на запущене подвір'я, поросле бур'яном, ставав собі коло калабані, що з неї кури воду п'ють, та й торкотів. «Де плід від вулиці?» – питав сам себе. «У кожного є плід, а в мене нема? Я ж гірший газда від вас? Мой, багачі! Нема плота, лиш поплотина. А давно був плід, ще за небіжки жінки. Вона мені їсти варила, як я його городив. Моя газдиня. Бувало, городжу плід або перед хатою щось роблю. Може, ні?» Говорив це слово з притиском, наче без ким перечився. А вона, бувало, небіжка стане на порозі та «Грицю», каже, «ходи полуднувати». Я лишаю роботу, може, ні? Уходжу до хати. Ану, стоїть стіл, застелений білою скатертю, може, ні? Святочна скатерть. Ану, стоїть склянка на столі із горівкою. Дає миску яєчниці, дає миску барабуль у юшці, дає молочну кашу, дає запашну кулешу з сиром. Як сонце. Їж, пий і веселися. Та не лиш плота чіплявся Гриць. Він накладав собі також із курми, і з воронами. Навіть нашому невинному псові з лагідними і сльозавими очима, оброслому довгою козячою вовною, не давав Гриць спокійно перебігти. Також із прохожими людьми заходив Гриць у бесіду. Поперед його хати переходив щонеділі молодий парубок Петро, ідучи до читальні. Він був секретарем читальні, та й Гриць його за те ненавидів.
А куда йдеш, Петре? А куда ж бо? Відповідав Петро. Іду на танець. Дав Бог неділю та при святі хоче молодіж погратися. Гриць знав, що Петро його дурить. Ой так, та ж і я був молодий. Може ні? Але давно не так ішли іграшки, як тепер. Давно були парубки, а тепер що? Саме дрантя. А хіба ж давно були інакші люди? Перебив озлоблений Петро. Но, успокоював Гриць. Не за тебе байка, а за других. А другі ж які? Но. Ти не знаєш, що кожний циган свої діти хвалить. Може, ні? Я лиш так собі. Ти, Петре, як якийсь сказав, бери на розум. То не те, що гірші парубки, але гірші часи настали. Може, ні? Тепер зверталася дискусія на злі часи. Та як то гірші часи? Питався Петро. Що за гірші? Так, що гірші, впевняв Гриць. Давно парубкам було лиш до іграшок, а тепер що? Біда. А хіба ж давно парубки були панами, чи як? Но, доказував Гриць. Та же то не туда. Давно бувало, як челядь збереться коло корчми, то провадить іграшки цілий день. А днина давно не то, що тепер. Верем'є на дворі таке, що аж серце радується. Може, ні? Та й днина довша. А тепер як? Запитався Петро. Та же адіть верем'є, а в літі то днина вдвоє довша, як у зимі. Говори. Верем'є верем'ю нерівне, та й днина днині. А давно, коби ти знав, то таки доба була довша. Може, ні? Бувало, в неділю, як заведем танець коло корчми, то подубцюєш небоже досхочу, заки сонце зайде. Або як у Банаті, бувало, вийдеш на зицирку, мой, як розпустить колони по чистім полі, то якийсь раз таністрою підкинеш. Та то, вуйку Грицю, перебив Петро, не днина тому винна, але видко, що на танці охоти не було, та й таністра була затяжка, що вам так навтямилося до заходу сонця. Що ти мені перечиш? Отже, я тобі кажу сніську правду, що давно ціла доба була довша, і ніч, і днина, а тепер настає чимраз коротша. Петро засміявся. Та це, по-вашому, ще на таке зійде, що буде година днини, а година ночі. А відтак уже таке настане, що не буде ні днини, ні ночі, лиш хіба раз темно, раз ясно, раз темно, раз ясно. Михтітиме перед очі, що люди битимуться головами одне до одного. Ей же, бо ти, небоже, то ти береш мене старого на глум? Петро пішов, а Гриць відказував на молодь і на читальню. Гриць, відай, був би в неділю сам до хати ніколи не зайшов. Кликала його 20-літня донька, ще від першої жінки, Василина. Вона підходила тихо, босими ногами аж до Гриця, сіпала його за рукав та й шептала: «Дедю, ходіть вечеряти». Гриць обертався здивований, хвильку надумувався і йшов до хати. Від Василини заносило на кілька кроків вокруг потом. Дівчата миються щосуботи лугом майже до пояса. Василина, очевидно, не робила того, бо не мала часу. Вона заступала в хаті газдиню та й робила на лані, а мачусі не було в голові, аби дівка була змита. «Такий єм добрий, як молоко», – говорив Гриць, входячи до хати, але його прибитий вигляд не показував зовсім молочного настрою. «Ігі на тебе, пияку!» – відповідала йому Грициха з печі. «Ти з глузду зсунувся. Що плетеш? Не видиш, що образив в хаті?» «Но, жінко, Бог з тобою. Чоловік, який сказав, хоче зажити світа. На то Бог дав неділю.
Цілий тиждень працюємо, як той казав, в поті чола, а? Ей, робітнику мій!» Аж заспівала Грициха. «Іди, старцуне, ще колись горівка в тобі займеться. Та й то ні встиду, ні сорому немає. Уже дідові одною ногою в ямі, а ще як зальє собі пельку, то мало що хібує, аби по стінах не дерся». Гриць замуркотів щось під носом, а потім вхопився обома чорними, костистими руками за голову, сів за стіл та й «Убила мене, – каже, – як кагла». Від заправленої чортзна чим горівки боліла його голова. Василина подала йому вечерю та й пішла лагодити постіль. Розділ 2. Чи він був пияк? Варвара, Павлова донька, дівка чорнява, висока і гнучка, напала була раз серед поля на Василину, бо Василина десь її по селі обсуджувала. «Ти, обсудо якась!» – кричала Варвара. «Розповідай ліпше по селі за себе та за свого дедю пияка, а не за мене, бо я тобі зараз кіски повимикаю». Василина дивилася звичайно в землю, та й тому всі казали, що вона непевна. Тепер вона глипнула на Варвару своїм зизим оком. «Брешеш, Варваро, я тебе не обсуджувала, а від мого дедя тобі зась». «Бреши сама з псами, ти опуде вонючий, аді воняє від тебе, як від тхора. А твій дедя таки пияк, малі діти знають, що він пияк». Василина відійшла. Ішла зовсім спокійно, так наче би нічого і не сталося. Варвара кричала ще й навздогін. «Сокотися ти, зелепуго, сокотися мене, як вогню, бо як іще раз учую за якусь обсуду, то розідру тобі хавки від вуха до вуха, серед села розідру». А сусіда Грицева стара Семениха й мила була раз Грицевого синка, Николу, в своїм саді на Яблінці. Садила його віти та й випарила, не жалуючи долоні. Щинився вереск, сусіди зазирали через плоти. Вийшла і Грициха та й стала впевняти, що Никола здоймив лише однісіньке яблуко із землі, а на яблінку зовсім не лазив. Семениха аж руки заломила з пересердя. «Гей, люди добрі, та через це злодійкувати насіння ніяк буде стебельця на дворі вдержати. Обнесуть дещо є. Та й то малий злодій украв, а стара злодійка покриває. Та ти, крива відьмо, вчиш дітей крадіжки. Ти чоловіка звела на ні на що. За першої небіжки Гриць був порядний газда, а за тебе він і пияк, і непотріб. А то бігме, радше би йому було повіситися, ніж мав зав'язувати собі світ із такою кривою відьмою». Грициха замахнулася палицею. «А йди ж ти, мерзо! Я тебе до суду завдам, що ти мене відьмою називаєш. Абись ти були люди свідомі». При цім слові сусіди поховалися поза плоти. «А я присягну, що то ти відьма. Я знаю, що ти ходила гола навкруг хати з макітрою на голові». То була робітна днина. Чоловіків не було дома, лиш жінки. Тому Семениха балакала ще довгенький час із Процихою. Проциха плекала дитину обвислими, зжовклими грудьми та й приповідала. «Добре кажете, Семенишко, то вона звела Гриця на нінащо. Який став тепер? Сором меже люди показатися, та він і в неділю в чорній сорочці. Не дбає вона ні за чоловіком, ні за Василиною. Дівці вже 20-й рік, а на люди не трапляються. А все через ню. Погань, кажу вам. Та же я ще затямила його першу небіжку. Жили, як той казав, у мирності і в радості. Мав з нею 2 дітей. Старша, Марія, то померла вже віддана при першій дитині. А оця молодша Василина, та яка стала? Непевне воно таке.
і в очі чоловікові не подивиться, все в землю, а всьому вона винна. Гриць забанував за першою небіжкою. Після її смерті та ходив цілий тиждень як строєний. Ні робота його не бралася, ні їда. По тому, що робити, оженився. Та якби жінка людяна, а то лучилася така помийниця, що не то роботи з неї, але й доброго слова нема. Крива відьма та й решта. А ви ж гадаєте, що він чого розпився? Та же за першої небіжки де, господар на все село. А тепер от гноба, і сама не здихає, та й йому не дає жити. Боже, прости мені, от гріхи. Також пан отець Антоній мав Гриця за пияка. Незабавки після того, як Гриць оженився вдруге, пан отець закликав його до себе. Отець Антоній був старий чоловік старої школи, завзятий табачник. Він належав до твердих русинів, говорив з жінкою й дітьми по-польськи, а на мужиків натискав, аби не говорили це се, але сіє. «Учить нас сіяти», – говорили люди. Гриць увійшов до кімнати, поцілував панотця в руку і став оглядати перепудженими очима портрет Снігурівського, що висів над бюрком, і ще не видів такого страшного святця. «Слухай-но ти, Грицю», – пан отець кожному тикав, – «питаюся я тебе, чого ти розпиячився? Та тобі не встид? Та же ти який газда?» Газда глипнув жалісними очима на Снігурівського. «Просю Божої ласки та й вашої, та де ж я? Лучилася пару разів оказія та, щоправда, був єм трохи горівчений, але аби аж розпитися, то бігме, я не то, не свідім, та й уже». Отець Антоній зажив табаки та й став Гриця, як то кажуть, псячити. «Ти сякий такий, маєш мені присягнути від горівки, розумієш?» «Та же я розуміти розумію, але присягнути – то вже ні». «Як? Що? Чому? Ти не хочеш присягнути від горівки?» «Бо то з хліба», – сказав Гриць непевним, але переконуючим тоном. Із присяги нічого не було. Чекай, ти, лайдаку, прийде коза до воза». Та й прийшла коза. «Узяв піп на мене пізьму», – говорив Гриць до жінки по якимось часі, вернувши від хреста. «Як? За що?» «А чи ж я знаю?» «Ну, а звідки знаєш, що взяв пізьму?» «Як відки? Аді, охрестив дитину Ерстиною». «А ти що?» «Та я казав, хрестіть, кажу, Єрина, а він охрестив Ерстина». По 2 роках охрестив знов панотець хлопця Родіоном. «А як хлопець називається? Казав єсть, що Никола?» «Та же я казати казав, коли ж бо має на мене пізьму. От і не нагадати, як назвав. Редьквою назвав». «Йой, а ти що? Та як хлопець тебе звався Редькова?» «Іди, питайся його. Я йому кажу Никола, а він хрещається, каже, раб Божий Редькова, та й решта». Проте, однако, Ернестину всі звали Іриною, а Родіона – Николою. Але Гриць не був такий пияк, як другі пияки. Пияком, звичайно, є той, хто п'є в корчмі, та й хто п'є завсіди. Чи є товариство, чи ні, чи є причина пити, чи ні. А Гриць не так. Він майже ніколи в корчмі не впив. Приносив собі завсіди горівки додому. Лиш мав ту пияцьку прикмету, що пив сам, не дбаючи про товариство. Гриць заживав світа лиш у неділю. Буденного дня ходив у поле, як кожний, та тільки тоді майже ніколи не говорив.
Сусід Іван, що мав письменну жінку, розповідав не раз, що Гриць, каже, виговориться в неділю на весь тиждень, та й цілий тиждень відтак не потребує говорити. Грициха через роматизм не могла ходити. Вона вічно пряла. Пряла в село вовну і повісма, а зато діставала межі діти то муки, то скорому. Василина була в хаті газдинею, але й на лані робила. Двірський економ, гербовий шляхтич, що був колись високим урядником, обікрав касу і пішов на утшимання родаків. Уважав Василину майже за двірську наймичку. Примітка. На утримання родаків – на утримання земляків, тобто під арешт. Від польської. Коли треба було робітника, то він приходив до Гриця та й кричав із вулиці: «Василино, а ти ще дома? Ти не знаєш, що в мене робота? Махай на лан!» Василина заробляла стільки, що ставало наймати плуга. У Гриця було 2 помірки і город. Ну, та й Грицеві на горілку. Розділ 3. Це діялося по жнивах у середу. Було якесь церковне свято, у поле ніхто не йшов. В громадській канцелярії сидів писар Василь під образами за столом, Війт коло вікна за столом, а Семен – касієр і присяжний, подальше на ослоні. Громадська канцелярія була у Семена. Він мешкав по однім боці, а другий відступив на канцелярію. Всі дивилися зі співчуттям на писаря, що той аж упрів, читаючи якесь письмо від старости, та й мав чого впрівати. Повітовий староста, ревний оборонець краєвої автономії, переслідував, як лиш міг, ту раду громадську. Громада, бачите, завзялася та й вибрала до ради самих противників дідича. Староста розписав другі вибори. Громада вибрала тих самих. Староста розписав треті вибори та й приїхав сам до села на вибори. Старий Війт перепудився. Сам перший голосував на нових радних. Переголосувало ще кількох, а старості здавалося, що то панська ліста, та й зробив виборчий маневр, винайдений польською шляхтою в Східній Галичині. Закінчив голосування, хоч голосуючих було ще кілька кіп. «Решта не будуть голосувати, бо то самі лайдаки», – порішив староста та й від'їхав. Коли ж рада громадська зачала урядувати, тоді аж староста доглупався, як він сам себе в дураки пошив. То ж було відказування. «Та то самі лайдаки, розбійники, злодії, не вір жодному хлопові, як псові. Я їм дам, я їм покажу». Найгірше вийшов на тім писар Василь. Нова рада громадська відрядила старого писаря, котрий був правою рукою старости та й обікрадав громадську касу, і вибрала Василя. А Василь іще в писарці початковий чоловік. Тамошній учитель привчив Василя трохи краєвого язика. Та й Василь уже знав, що радше звєшність гмінна, примітка, з польської адміністративна влада зволить, не значить, най громада ловить раки, а полєца се, примітка, з польської доручається, не значить бити по лиці, але зате до урядової стилізації не міг ніяк привикнути. «Слухайте, Василю», – говорив учитель, – «вас то милить, що на кождім письмі стоїть усе на самім початку. Високе цісарсько-королівське міністерство зарядило рескриптом з дня такого до числа такого, а високе цісарсько-королівське намісництво з дня такого до числа такого. А вас най то нічого не обходить. Що вам там міністерство, намісництво? Ви читайте самий кінець, там є то, що треба». «А того ж не треба?»
Не треба. А на що ж пишуть? На що пишуть? Учитель подумав хвильку. На що пишуть, а на що дають над і крапку? Та ж і й без крапки не було би а, тільки і. Правда. Та тільки Василь ніколи не знав, що лишити, а що читати, а тут староста тисне. Тож Василь прів над письмами, а присяжний говорив до Семена. Ой, так, читати то не ціпом махати. А ви ж як гадали, та же то працюється головою? До хати війшов Гриць, темний та назний, із запалими очима. Видко було, що слабий. За ним високий, сивий єврей Борух. Його називали Короб, бо був дуже худий. Гриць почав говорити, не привітавшись. Знак, що справа дуже важна. Просю вас, пане Війте, та й ви, пане писар, та й ви, панове радні. Наперед просю Божої ласки, а відтак вашої. Дайте мені поміч, зробіть межи нами ряд. Короб наважився мене із світа зігнати. Короб замахав руками. Я від тебе нічого не хочу. Ти мені верни мої гроші. Відки ж я тобі, добрий чоловіче, гроші дам? Та же з коліна не вилуплю. Завжди, я ще з села не втікаю. Устараю, то дам. Чи ж я тебе в шибу б'ю? Не маєш, не віддавай. А чого ж хочеш? Бійся Бога, май серце, Борух. Чого мене ріжеш без ножа? Та же чекайте, говоріть зарядом, як зайшло, що є межи вами? Відки ж я можу знати? Говорив Війт своїм звичаєм, поволі і виразно, наче би проводив молитви малій дитині. То так було, зачав Короб, але Гриць перебив. Чекай, на я скажу. Війт дав першинство Грицеві. Ти, Коробе, завжди, най Гриць говорять, а відтак ти маєш своє говорити. Короб не перечив. Най говорять Гриць. То отак було, зачав Гриць. Я з Борухом нічого не мав, у жадні інтереси не заходив. За ґрунт, за поле не було межі нами і слова бесіди. Може, ні? Кажи, Борух, ось де при людях, най чують пан начала, пан писар та й люди. Кажи, так чи не так? Була межі нами бесіда за ґрунт? Грицю, ти говори далі, я своє скажу на кінці, залепотів борзенько Короб. А я ось де побожу 100 раз, не раз, перед цілою громадою, в церкві побожу, коло престола, і я побожуй, і жінка моя, і діти мої, що я Борохові за ґрунт ані словом не писнув. Хоть най він присягає, а хоть най я присягаю. Ось де кладіть хрест, світіть свічки, най присягаю. А ні, то приводіть рабина, най Борух побожить. Най він побожить, що була бесіда, а я побожу, що неправда. Най він побожить на свою душу, що була бесіда, а я побожу на своє здоров'я, що неправда. Най він побожить на свої діти, а я побожу на свою маржину. Маю всього одно паця й корівку, а отже бим зараз на маржину побожив. Та й видите, пане Війте, і ви, пане писар, і ви, панове ратні, ви в нашім селі урядники, а отже, щобим з цього місця не поступився, щоби ми руки покорчило, щоби ми очі білками стали наверх, як я з Борухом за ґрунт хоть пусте слово заговорив. Що правда, то не гріх. Може, ні? А сьогодні рано приходить Борух, та й ні в 2, ні в 3 каже, що мені ґрунт зліцитує. Говорить, що я підписався йому на ґрунт. Ти, каже, підписався мені на ґрунт. Жінка колотила на припічку кулешу, та як у Бороха це слово почула, то колотач у її руках застиг. Ти мені, мой, жінку перепудив. Жінка до мене.
Ти сякий, ти такий, ти затеряв ґрунт, ти лайдаку, ти пияку. Ну, поплюжить. Публіка на все село. Жінка в плач, діти в плач, а я став ні живий, ні вмерлий. Це ошука, Борух. Ти на ошуку взявся, бо я аби то, що за нігтем, то ні. Короб прийшов до слова. Чекай, чекай, Грицю, ти говориш ні се, ні те. От послухайте, пане Війте, що було межи нами. Ні, достоював Гриць, за ґрунт я йому нічого не казав. Що тобі таке? Я за ґрунт тобі нічого не кажу. От крутиш, а видиш, що крутиш, не крути, Борух. Короб став нетерпеливий. Що хочеш від мене? Я до тебе нічого не говорю, я собі до Війта. Слухайте, пане Війте, він позичив у мене на знесіння перед 10 роками 100 левів на процента, бо казав, що має довг сплатити до банку. Я йому чекав за той довг, а він як не віддавав, так і не віддавав. Я його запізвав до суду, а на терміні він підписав мені злагоду, що має мені вернути до 3 років ратами 200 левів. Він рати не поповнив, а я заінтабулювався на ґрунт. Він не платить далі, а я хочу пустити ґрунт на ліцитацію. А щоби люди не казали, що я злий чоловік, то я сам не буду ґрунт ліцитувати. Я продам банкові, а банк його зліцитує. Я йому прийшов казати по-доброму, так, як чоловікові, верни мої гроші. А як ні, то я ґрунт продам на ліцитації. А щоби люди не казали, що я злий чоловік, то я продам банкові. Най банк твій ґрунт ліцитує. А він до мене. Що? До тебе? Крикнув Гриць. Я до кожного. Хто би мені зважився мою діднину, мою працю порушити, то аді, ось де кажу при людях, сокирою гачу в голову та й сам іду до криміналу гнити, а ти йдеш сиру землю гризти. Тепер надійшла Грициха. Через роматизм не могла враз із чоловіком іти та й припізнилася. До канцелярії не входила, стала собі в сінях, сперлася на одвірок, куделю встромила за окрайку і почала прясти, перехиливши голову аж до канцелярії, щоби чути розмову. До неї вийшла Семениха, вони вже не гнівалися. Стала собі також у сінях і слухала розмови, ніби від нехотя. Бабське діло не до ради. Тим часом Короб виймив письмо і подав Василеві писареві. Що то багато говорити? Ось де є злагода, ти її підписав у суді. Най пан писар прочитають та най скажуть. Пан писар почухався в голову. Був приготований, що, оглянувши то письмо, муситиме заявити. Я до цього не беруся, треба пана учителя. Але ні. Це письмо було знайоме Василеві. Короб уже приносив ту злагоду до Василя, та й Василь відчитував її враз із учителем. Учитель вияснював Василеві, що там стоїть. Це не була злагода, це був дозвіл на реальну екзекуцію. Василь тепер старався лише дошукатися в письмі того, що йому учитель говорив. Та не міг ніяк. Він чудувався лише, як учитель тільки в тім письмі дочитався. «Та що, вуйку Грицю, злагода? Підписалистеся, що заплатите, а не платите, то суд йому позволив заінтабулюватися на ґрунт». Гриць стис плечима. «Я на ніякий ґрунт не підписувався». Чи підписувалистеся, чи ні, то право так каже, що Короб може собі на вашім ґрунті пошукувати свого довгу. Грициха перехилилася через одвірок. Як то може бути, щоби право було для Коропа, а щоби для нас жаднісінького права не було? Так, доправив Гриць, право є в кожному однаке. Що ж воно таке за право? Говорила Грициха.
Та й відколи воно так на світі, аби віддавати ґрунт із межі дітей у лихварські руки? Я дурна баба, але мені здається, що право не може нікому ґрунт відбирати та й лихвареві давати. Я такого права не приймаюся, сказав рішуче Гриць. Як мені нема права в громаді, то я йду деінде. Я знаю, куди двері втворяються. Тепер зачав говорити Війт поволі і виразно. Та же погодіть! Я вам жадного права не можу робити, бо вже суд і зробив. Суд старший над мене. А з цим така справа, вуйку Грицю. Та же ви затямили небіжчика Гаврила. Який був багатир? Пари йому в селі не було. А що собі вистроїв? Заліз у банок, рад не поповнив. Та не пішло все господарство на бубен? Пішло. А також викрикував, що ану, каже, най хто, каже, прийде, то, каже, заріжу. А з'їхала комісія та й хату й увесь ґрунт віддала панові. Ще й дотепер у ній сидить кручка. Позичив – віддай, а ні, то з'їде комісія та й уже. Та же я не спираю гроші віддати, почав лагідно Гриць, але тепер не маю. Відки возьму? Короб приступив і к Грицеві. Кажи мені правду, відки ти можеш відтак мати? Маєш що продати на 200 левів, чи маєш їх відки устарати? Та же то не 200 крейцерів, то сума. Я тобі скажу правду, мене кортить купити в тебе помірок під горою. Ти мені відступи помірок, а я тобі підпишу, що межи нами злагода, що я заспокоєний. Однак отой помірок тільки не варт, ніхто би тобі за нього тільки не дав. Грициха скричала. Я не зволяю! Що то за якесь ошуканство? Ти, коропе, не підходи мені чоловіка, в мене діти є. Ми годуємо з того помірочка дітей та й себе. А ти, Грицю, най тебе Бог боронить. Гей, люди, що цей загадав, що цей загадав? Хоче мене з дітьми з торбами на старість пустити. Свідку ти мій гіренький. То не силована річ. Я собі своє пошукаю. Роблю цесію на банк, та най вас ліцитує. Грициха впустила веретено та й ухопилася обома руками за одвірок. Як то може бути, пане начальнику? Та же ви Війт у громаді, а ви мовчите? Куда ж це? Гей, люди добрі! Та я через лайдака, абим з дітьми з хати забиралася. Та же, а діть, ми каліки. Вічні каліки, додав Гриць. Він щонеділі пиячить, а я з дітьми караюся та на старість піду попід чужі плоти? Наробив довгів, а мене з дітьми в старці пускає. Та же вас громада Війтом настановила, аби сте робили право межи людьми, а ви за бідними людьми, за каліками не хочете обстати? А як же я обстану? Відповів Війт. Заплатю за вашого чоловіка, чи як? Та хто вам каже платити? А як? Аби не було припору й лайдакові, що пускає діти в жебри? Нащо ти діти наплодив? Війт озлобився. Мовчи, бабо, не теремкочи мені тут. Тут гмінська канцелярія, не корчма. Тут урядкується. Грициха на такі тверді слова, а ще урядовою бесідою притихла, але журу свою виливала далі перед Семенихою напівшепотом. А дивіться, сусідо, наплодив ворог діти, та хіба йди додому та ший торбу на нього і на себе. Та же діти не просилися на світ. Та й Семениха так гадала. Ой, правда, кумо, правда, дитина не проситься на світ, та не проситься. Знаєте, кумко Семенишко, говорила Грициха, прийшов сьогодні рано короб. Я сиділа на припічку та й колотила кулешу, бо я немічна каліка, а стояти негодна, аби при якій роботі. Николка десь вибіг на вулицю, а дівчище,
так називала Василину, засувала горшки в піч, Єрина селяла гердан, а Гриць робив щось у хаті, чи зубок до грабель тисав, чи... От, видите, бігме, я вже забула. Так мені баки забили. З розуму сходжу. А короб, знаєте, входить до хати. Добрий день. Добре здоров'я. Мене гей щось тякло, що мені гей під серце підступило. Що цей, гадаю, собі зранку хоче. А він таки до Гриця. Що, каже, Грицю, робите? А що ж би, каже Гриць, дали моїй газдині сночі пацяті їсти, та й забули цебер узяти. Паця влізла в цебрик, та й аді висадило дно дочиста. Тепер бери та грайся. Уставляй дно, збивай обручі. От видите, нагадалам, Гриць цебрик збивав. А ви що скажете? Питається Гриць коропа. А що ж би, нічого доброго, каже короб. А мене знов гей би хто гранею обсипав. Прийшов ям, каже короб, аби вже був раз кінець із нами. Я чекаю тобі, каже, за гроші вже 10-й рік, а тобі ні в гадці віддавання. Я прийшов, каже, тобі сказати, що пускаю твій ґрунт на бубен. Ти, каже, з ґрунту вступайся, а мені мої гроші мус бути. А я, знаєте, як єм це слово почула, то так, якби мене хто добний по голові вгатив. Так і кажу вам, кумку Семенишко, пустилам такі сльози, як горох. Грициха заплакала. Розділ 4. Як вийшли з канцелярії, то Грициха докоряла ще дорогою чоловікові. Гриць приоставав та й слухав мовчки докорів, наче той віл, що наставляє шию в ярмо. У Івана на воротах поставали Ахтемій та й старий Михайло. Вони приходили щосвята і щонеділі до Івана. Михайло, сам неписьменний, держав у спілці з Іваном газету. Їм вичитувала Іваниха. «Я би їй держав газету сам», – говорив Іван. «Але що ж, то ще молоде, соромливе дуже. Якби її другі жінки взяли на язик за газету, то вона би й з сорому, відай, під землю провалилася». У селі немає ніхто ніякої тайни. А ще така справа, як Грицева, що його короб хоче зі світу зігнати, то вона й малій дитині не була невідома. Тим-то Грициха не розповідала всього наново. «Іду, люди, іду торби шити», – приповідала. «Затеряв, запроторив усю працю, а діть, ворог пускає діти попід плоти». Гриць спробував боронитися. «Та що ж я? Короб наважився на моє життя». «Вороже лукавий, що брешеш?» – перечила Грициха. «Та тебе заставляв короб щонеділі пиячити? Та тебе короб бив у шию, аби й зичив у нього гроші?» Справді, короб не заставляв Гриця ні до чого. Не було що відповідати, тому Гриць потягся мовчки за жінкою додому. Короб вийшов з канцелярії і, незважаючи зовсім на людей, говорив сам до себе по-єврейськи. Михайло насівся на нього. «Коропе, ти з громади жиєш та людям пакості робиш. Та ж якби люди на тебе не робили, то ти би не мав з чого жити. Ти обснуєш чоловіка, як павук, та й висисаєш із нього кров, як павук з мухи». Короб встав. «Я впоминаюся за своїм. Я йому дав готові гроші на долоню. То моя праця, я їх ніде не вкрав». «Не вкрав, але й не заробив. Ми робітні люди, продукуємо гроші, а ви, легкобити, ужиткуєте». Михайло мав звичку послуговуватися книжними словами, що їх вислухав з газети. Так привикав до тих слів, наче би їх уже змалку переймив, та й був переконаний, що кожний розуміє ті слова. Іван також мішався до бесіди. Він Коропові викав. Взагалі нікого не обижав,
але вмів чемними словами заїхати в самі печінки. «Та же ви, Борух, уважайте, що Гриця діти є. Ви його не пустите в нівець, бо йому вже небагато належиться, але його діти. Як ви чужим дітям, так Бог вашим. Та не шкода дітей? Що вони мають покутувати за ваші гріхи? Та же вашому Міхулові вже, відай, 20-й рік, бо вже осліп на праве око». Всі три злобно посміхнулися. Євреї, звичайно, калічать синів, аби їх звільнити від військової служби. Короб не почувався до гріха. «Най покутують діти за мої гріхи. Я ніякого гріха не маю. Вспоминатися за своїм – то не гріх». Відійшов, незважаючи, що Михайло аж огнем сипав, так резонував. «Отак то люди сходять на біду. Та Гриць Богу духа винен. Позичив 100, вертай 2. Так, якби йому на оборі проценти росли. Кажуть, маєш суди – боронися. Як же бідному чоловікові боронитися? Раз – немає відки – таке то коштує. А друге – блавучить час. Прийшов на термін – погодімся, то й погодімся. 200 – най буде й 200, лиш аби не було тяганини. Але де? Він тепер адії якої загнув. Банком пужає, помірок би брав. Достоту, як той дідько, що кажуть, як чоловікові прикро, та й не може собі ради дати. А дідько тить шнурок у руки, та й на шию заложить. «А який став маючий?» – заговорив маломовний Ахтеній. «Та кажуть, що він у нашім селі так забагатів». «На, маєш!» – перебив Михайло. «Та же я тямлю, як він зайшов у наше село. Кажу вам, дранки не мав на собі, а як узявся на гендель, то назбирав суми суменні. Та й де він тільки маєцтва назбирав, та же в селі не видко тільки маєцтва». «Як не назбивати, як лупить з останнього?» – сказав Іван. «Та й нема тому ніякого припору», – говорив Михайло. «Чоловік, що працює, та йому вже на роду написано, аби з нього шкуру лупити. Робить ураз із волом на ниві, а прийдеться збирати – нема що. Поле не вродить, то хапайся хоть бритви. Дають у банку – бери в банку. Тисне банок, то ти питай милосердної душі, аби зарятувала. Та й лучиш саме на порядного лупія, бо добрий чоловік так само мліє з голоду, як ти. Залізеш лихвареві в руки, то з господар із його ласки, доки йому до вподоби, абись був господарем». Іван притакнув. «У суді також нема ради, його право. Йому дадуть вирок, а ти, бідний чоловіче, хоть із моста та в воду. Та й то ще не смій там рибу ловити, бо заарендували», – сказав маломовний Ахтемій, та й засміявся мужицьким сміхом, що тільки голос ніби сміється, та й губи стягуються до сміху, але по обличчю зовсім не пізнати, що то сміх. Щирий сміх дуже рідкий, та й тому неприличний. Щирим сміхом сміється, приміром, дівча до хлопця з любощів, але люди кажуть, що воно не сміється, тільки шкіриться. «Чого шкіришся? Не видиш, що ягнята в озимені?» – кричать на такі дівча і вважають за більший гріх не то, що воно шкіриться, як то, що не пильнує ягнят. Всі тут постановили пустити Короба в газети, хоч Михайло був переконаний, що всього того не списав би й на воловій шкурі. Розділ 5. Гриць лежав слабий. Ніхто не мав навіть надії, що він подужає. Прийшов час, треба вмирати. «От Банат умирає», – говорив Михайло до Ахтемія. «Та я чув. Та вже не маємо виходу?» «Де ви взялися? Та же то старовина. Найли щонайменше, та й уже по нім. То ще дивно, що ще досі калатається».
Кілька день після того з'їхав до села Здакуційник за податками. По селі зойки плач. Беруть гіцьки задачку. Це так само, якби хто пустив чутку, що йде чума, і холера, і пожежа. Одного обібрали до сорочки, другому забрали муку з корита, а Дмитро, на щастя, 2 місяці тому погорів. Прийшов до нього Здакуційник, а в нього хата нова, 4 стіни ще не мащені. Коли ж бо чортова овечка на городі заблеяла, Здакуційник за голосом, аж пасеться на городі овечка та й 2 ярчат коло неї, ще й копичка сінця стоїть. Твої вівці? Мої. Твоє сінце? Моє. Забираймо. Та й забрали з присяжним. Дмитро почухався в голову. Кроть твою, гадє! Чого я такий дурний? Та не вигнати мені було вівців в поле? Йому, розуміється, не лишилось нічого іншого, лиш жінку сварити. Жінка також не мовчала, та й Дмитро в той спосіб розважив своє серце. Потому прийшов до переконання, що йому властиво було не жінку, але Здакуційника насварити. Вийшов з наміром піти впитися, але потім обрадився, що ліпше відвідати слабого Гриця. Одно, що Гриць йому рідня, а друге, що все легше, як видиться чоловіка нещасливішого від себе. Пішов до Гриця. У хаті сиділи на лаві Війт і Семен, а в сінях Великий Микита та й Малий Микита. Оба ровесники, ще дуже молоді газди. Оба втекли від хати в нових кожухах. Кожухи однакі. Та й на Великім Микиті був той кожух кожушиною, а на Малім Микиті був той кожух кожушищем. Великий Микита держав руки на животі, а Малий Микита держав руки на крижах. Грициха сиділа на припічку. Хору ногу, обвинену в кусник старої опинки, перев'язаної чорною крайкою, держала на стільці. Шкромадила барабулю. Гриць лежав на постелі жовтий, як віск. Очі мав прижмурені, ніби спав. Віддихав тяжко. Дмитро став собі коло Микитів. Війт боявся, аби йому котрий не поставив оце питання. Що ви за Війт, коли зволяєте на таке лупійство в селі? Тому балакав із Семеном за збіжжя. А я вам кажу, говорив Війт поволі і виразно, що нове збіжжя, то воно не до нашого поля. Правда, воно видатніше, але, наприклад, зводиться борзо. Возьміть цаске жито. Який із нього хліб? Чорний, як свята земля. А з простого жита вважаєте та хліб білий, як пшеничний, петльований. Я ще маю від небіжчика деді просте жито, та й щем його не змішав. Навмисне держу, на пам'ятку. Такий, кажу вам, хліб, як коли Пасха. Та й цяське жито йому вважаєте в нас за студено. Ану, як нема снігу, а добрий мороз шарне, то зараз цяське жито, дивіться, а воно згоріло і зжовкло, бо воно голе, наверха. Ану, возьміть просте жито. Воно вже рідко де є, в нашім селі лиш у мене. То воно он як у кожусі, зерно всередині, глибоко, не боїться ні студені, ні морозу. Гриць отворив очі, а Грициха до нього заговорила. Грицю, аді, люди прийшли на тебе подивитися, прийшли тебе відвідати. Пізнаєш людей? Гриць відповідав тихим голосом. Всередині бесіди часто приоставав. А чому ж би я людей не пізнавав? То що я з глузду зсунувся? Дякувати людям, най їм Бог заплатить, що відвідали слабого. Як подужаю, то й я їм у пригоді стану. Ой, уже тобі зозуля не буде кувати, сказала Грициха. Що ж бо ти, жінко? Та же я ще Богу дякувати не вмираю.
Я ще, гадаю, сам помірок під сіножатями виорати. От піду до Семена, та мені плуга дадуть. Дасте мені, куме Семене, плуга? Я вам відроблю всапання. Чому? Дам, коби здоров'я, відповів Семен. А видиш, жінко, а ти би мені за живота похорон справляла. От подай мені ліпше води, бо спрага мене пече. Грециха зачала рушатися, аби встати і води подати, але великий Микита не дав їй рушитися. Сидіть, Грицихо, сидіть. Заки ви своєю ногою рушитеся, того Грицеві вже відхочеться води. Узяв кварту, зачер води та й поніс Грицеві. Гриць підсунувся поволі вище на подушки і піднявся трохи. Губи йому так і зжовкли, що не мож було відрізнити їх від лиця. Здавалося, що немає в нім і крапельки крові. Узяв кварту, але не міг удержати. Якби був Микита з другого боку не держав, була би кварта полетіла на землю. Микита нахилив йому кварту до губів, як малій дитині. Гриць приклав уста до кварти, але й не пізнати було, чи хоч покушав води. Напослідок лишив кварту Микиті в руках, а сам подався обезсилений на подушки, на давнє місце, і не пробував зсуватися. Віддихав тяжко. Каплі поту виступили йому на чолі. «Дякувать, Микито!» – шептав Гриць. «Добра вода, студена, то мене підкріпила». Грициха гляділа уважно на чоловіка. Вона виділа, як він пожовк, як руки йому не служили, як відтак упав обезсилений на подушки. Чоловіче, чого дуриш сам себе? Та же ти труп. Аді, віддихатися не можеш. Так умучив єся тим, що трохи піднявся. Тебе вода підкріпила? Ти чуєш воді смак? Чоловіче, кого хочеш обтуманити? Та же тебе гарячка мучить. Гриць звернув на жінку змучений погляд. Жінко добра, отямся, Бог із тобою. Але Грициха не зважала на то. Та же вмреш, чоловіче, чого крутиш Божим світом? Аді, чути тебе трупом. А мене як лишаєш? Говорила крізь плач. На кого діти лишаєш? Підуть попід чужі плоти. Та же ґрунт задовжений, піде весь на бубен. А відки ж я ще тобі на похорон візьму, за що тебе поховаю? За свої сльози? Та же по твоїй смерті ще треба буде відумерщину оплатити. Та аби прем, що лишилося після твоєї голови, то піде все на штемпелі та й на нотарі. Бо я не годна заробити, я каліка, ти не видиш? На чию голову мене лишаєш? Чи я годна довги сплатити? Чи я годна податки заплатити? Чи я годна від умерщину оплатити? Чи я годна діти вигодувати? Чи я маю хоч за що тебе поховати? Певне, легше би й мені піти в сиру землю, але діти, на кого діти покидаєш? Гриць знов повернув на неї змучений погляд. Жінко добра, чого хочеш від мене? Та же я ще не вмираю. То ти мене в гріб загониш, бо гризеш мене. Я тебе в гріб загоню? Ти мені таке вповідаєш? Та же я би тобі свого здоров'я вділила, якби могла. А ти ж не знаєш, що нас чекає після твоєї голови? Ти не знаєш, що діти небіжчика Гаврила та валялися цілий місяць, як писята, попід людські плоти? Тим часом у сінях зачали розмову. Зразу шепотом, а потім чимраз голосніше. «Біда мой, мужикові!» – говорив великий Микита. «Так узяли його в крепи, що й умерти ніяк. Заслаб чоловік та й лиш чекає, коли надійде смерть та дух із нього випре, аж тут не смій умирати, та й решта.
Ану, аби так пани або крамарі, сказав малий Микита, то хоть най усі вимирають щодо ноги, то ніхто їм не заперечить. Хоть най їх холяра витисне до лаби, то кожному зась. Та й Дмитро вмішався до розмови. Або най конає й 10 літ, то вільно, а мужикові ні, бо зараз коштує. Або махай зараз, а ні, то вставай до роботи. Малий Микита став допікати Дмитрові. А вам, би, куме Митре, жінка також не позволила вмирати. З вас сьогодні тягли душу за податки, а жінка би сказала: «Завжди, мой, сплати-но ти вперед дачку, а відтак умреш». А ви ж гадаєте, відгризся Дмитро, що виховаєтеся з кожухами? От лиш вирне здакуційник та стягне з плечей. Великий Микита не зважав на Дмитрову бесіду. Ей, таку Митер порадили би собі. У них лишився ще на поді один сардак та й одні чоботи. А кум-Митер, якби наважилися вмерти, та заждали би під зиму, як на дворі така фуфела, що носа на двір не виказуй. Тоді би вбули чоботи, сардак на себе, та й «Зажди-ко, жінко, я скочу тобі води принести». Та намість води та зашиються в сіно, а в сіні вмруть, може ліпше, як другий на постелі. «Коби то сіно», – сказав Дмитро, – «а то ворог обчистив мене сьогодні геть із усього. Я просюся, лишіть хоч сіно, та же в мене вівці, що я їм у зимі їсти дам? А вівці держу на податок». А він мені вповідає: «Не журися, каже, чоловіче, вівцями, ми вівці заберем». Та й забрав і вівці. Гвриця зболіли в'язи, бо дуже невигідно лежав. Плечі на подушці, а голова скривлена під стіною. Він намагався ізсунутися назад на давнє місце. Вхопився одною рукою за бічну дошку від ліжка, а другою вперся на дно постелі. Але не міг ніяк. Великий Микита пізнав, чого Гриць силується. Увійшов до хати та й закликав малого Микиту. «Ходіть, Микито, та поможемо Грицеві поправитися на постелі. Вони зле лягли, та в'язи їх зболіли». «Дякувать, Микито», – просився Гриць. «Дякувать. Я сам, не трудіться». «Що ж, то невелика річ – ізсунутися. Лишіть, я сам». Грициха знов удивилася уважно на слабого. Оба Микити взяли його за руки, як малу дитину, та й поклали нижче. «Ти сам?» – сказала Грициха. «Ой, уже ти сам нічого не меш робити. Уже ти сам і кроком не поступишся». Оба Микити вернули назад до сіней та й кінчили розмову. «Кум Митер, – говорив великий Микита, – вже би давно в раю раювали, а жінка через чоботи та й через сардак і на двір би не вийшла». «Ой, у раю раювати», – сказав Дмитро. «А може, то занесуть отам на цвинтар, та й амінь? Гний у ямі та й решта». Нібито хтось допевне доконався, що люди саме по смерті раюють. Або, може, рай не для хлопа. Кручка ж не казав, що мужик не має душі. Мужик, каже, при смерті та випускає так пару з себе, як худобина. «Та й ви собі погадайте», – говорив малий Микита. «Де мужика по смерті примістити? Пана – інакша річ. Бо що ж, пан або злий у Бога, або добрий. Добрий пан наймає служби, роздає на бідних, ховають його з 10 попів тощо, бо має відки. Такого зараз по смерті до раю. А злого в пекло. А з мужиком же що зробите? Мужик дурний. Він хіба знає, як Бога хвалити? Ходить до церкви, бо другі йдуть, та й хреститься, гей би від мух обганявся.
На бідних не роздає, бо й сам би взяв, якби найшовся такий дурний, щоби мужикові щось дав. Попи не відмолюють, бо немає за що служби наймати. То так одлук параграфу належалося б йому на саме дно до пекла. Але ж бо знов давай його там до пекла, коли він і тут мав пекло. Та ніби до чого вмирати, як на таке саме. А так ліпше най згниє, як худобина, та не буде з ним на суді котори. От маєте, якби так кум-митер крадьки від жінки вмерли. Та до раю їм ніяк, бо параграф не пустить. Та же без сповіді би вмерли. А до пекла нема рації їх дати, бо що ж вони кому злого зробили? Що погоріли, то невеликий страх. Та ж і церква може погоріти. Дмитро махнув рукою. А зрештою, хоч би мене дали до пекла, та гадаєте, щоби пізнав, чи то пекло, чи рай? Почув би, відай, що трохи інакше, як на землі, але хто знає, чи не було би ліпше. Та й що ж, бо то за пекло? Нема кари, та й нема пекла. Отже, радше най там у ямі зігнию, та й по смерті не заходитимуть гензії в голову, що зо мною робити. Всі три підсміхалися мужицьким сміхом, що тільки голос ніби сміється, та й губи стягуються до сміху, але по обличчі зовсім не пізнати, що то сміх. Такий сміх не перебиває і не зупиняє розмови. Грециха вшкромадила барабулю. Всі у хаті слухали тої розмови зовсім рівнодушно. Тільки Гриць часом зітхав. Розділ 6. Кільканадцять днів після цього прийшли відвідати слабого Семениха з Процихою, та й Іваниха. Семениха сиділа під вікном на лаві, а Іваниха з Процихою стояли коло дверей. Молоденька Іваниха дуже несмілива. Страх їй прикро було, що дуже велика. Проциха сягала їй під груди. Іваниха чулася упущено, бо кілька разів глипнула вбік на Проциху, не виділа нічого, тільки Процишине волосся. Ще й то її непокоїло, що не могла найти слова розради для Грицихи. Семениха і Проциха говорили, а Іваниха рум'янилася. Грициха сиділа на припічку з опертою на стільці хорою ногою та й пряла. «Сусіди мої, сусіди!» – приповідала. «Вже ж я довго з вами не буду сусідувати. Вже ж бо я піду з дітьми попід чужі плоти. Заберуть чужі люди мою працю. Цілий вік свій я гарувала, ночі не досипляла, робила тяжко, як та худобина. Та й не собі, не собі!» «Кумко Грицихо!» – потішала Семениха. «Не завдавайте собі жалю. Та же Бог ласкав, та й люди не татари. Є другі, що ще не так бідують, та то вже християнин приходить на світ, аби бідувати». «А ви ж гадаєте, – говорила Проциха, – що в нас гаразди? Що ми не на такій стежці? Ой, кумко, кумко! Та же бідно діється, так бідно, що прийдеться з голоду вмирати. Але християнин жиє надією, тручає біду, як може. Усе, найко та найко, Бог ласкав, якось то буде, а то все чимраз тісніше та тісніше. Християнин гарує цілісіньке життя. Отак цілий тиждень, як віл у плузі. А все, коби здоров'я, та якось перебудеться». «Тим бо то, Процишко, – підхопила Грициха, – коби здоров'я. А ви ж не видите, які в нас гаразди? Я немічна каліка, та й нема вже, відай, на світі такої душі, аби мені раду дала. А Гриць сьогодні, завтра…» «Ей, не говоріть, кумко, – сказала Семениха, – не гнівіть Бога. То все Божа воля. Ми всі під Богом ходимо». «Як не говорити, сусіди, як не говорити? Та же адіть який страшний став. Труп. Тепер іще в днину по-божому.
Але коби сте вздріли та почули вночі, на силу відкликую від смерті. Таки, кажу вам, як зайдеться, то конає, кажу вам, снісько конає. Я лиш дивлюся за свічкою, не сплю я, сусіде, ночами не сплю, лиш наслухаю, чи вже не по всьому. Цієї ночі заснула на годинку, та й то, знаєте, на силу, сон і зломив. Та й снилося мені таке страшне, серце віщує, що вже недовго потягне. Десь я ніби йду до міста, та й прийшла ід могилкам, а то саме коло Червоного Хреста. Дивлюся, а я десь стою на високій горі та й гадаю собі, як же я, гадаю, цю гору перейду, коли я каліка? Гадаю собі, буду хапатися руками корчів та й буду поволі спускатися. Може, якось і злізу. Я, знаєте, хапаюся руками корчів та й спускаюся все нижче, а то десь відкись узявся потік. Такий, кажу вам, каламутний, аж чорний. А в тім потоці риби такої аж кишить. А то та риба десь така вритна та страшна, що аж мене ляк зібрав. Кажу вам, то та риба десь підскакує та й у воді ходить попереверце, а все втворає пащеку таку, як у пса, та й кланцає зубами на мене, якби хотіла мене прожерти. Я аж десь трясуся зі страху та й усе намагаюся нижче спустити, але так потихоньки, аби то та риба не вчула. Але я ніби й пилуюся, та й усе на місці, а як лиш дотулююся до корча, а то такий шелест, гей би хто тягнув галузя дорогою. Най буде, гадаю собі, що хоче, але я мусю відси тікати. Беру я та й спускаюся далі, та й лучилам, знаєте, на камінь. Господи, як уріжуся десь головою до каменя, аж зуби задзенькотали. Я мат за зуби, а зуби всі повилітали. А то та риба, знаєте, десь вилазить із того потоку така, як гаддя. У мене серце замліло. Я відпустила зо страху корч із рук та й паду десь у якусь пропасть. Знаєте, збудиламся та так їм зіпріла, що була мокра, як скупана. Двері відхилені, холод тягне на мене, а голова та зуби так мене болять, аж лупають. Сіла я, знаєте, на припічку та й розгадую, що би цей сон міг значити. Вода каламутна, риба, зуби випадають. Та це смерть, нехибна смерть. Загадала я собі таку довгу думку, що аж забуламся. Діти сплять, Гриць віддихає так тяжко та стогне. Діти мої, гадаю собі, що з вами буде? Підете попід чужі плоти, а відтак, як підростете, то підете на службу до пана або шинкаря. Радше, щоби ви вперед повимирали, то так би мені тяжко не було. Раз бих віджалувала, та й по всьому, а видивлювати очі цілий вік, як діти валяються попід чужі плоти, як у дворі або в наймах немиті та нечесані молодий вік зробляють, то, сусіди мої, тяжко, то дуже тяжко. Що їх чекає на панській службі? Заки молоді, заки годні робитимуть, а як і спадуть трохи із сил, то забирайся, ще й торби та лізь добрим людям в очі, аби помилували букаткою хліба. Загадала я собі таку довгу думку, та так мені тяжко стало, як коли би хто мені ніж у серце встромив. Отак я загадалася та й наслухаю, що Гриць робить. Слухаю, а він так тяжко сопе, якби вже конав. «Грицю, ти спиш?» – кажу. «Ні, не сплю», – каже. «Може, – кажу, – засвітити світло? Може, тобі що треба?» «Ні», – каже, – «нічого не треба. Мені легше». А я знаю, сусіди, що він мене гулить. Прикро йому,
прикро дуже, що загнав нас у таку біду. Видаєш, Грицю, красно виряджаєш, діти. Єрина піде до двора дівувати, люди показуватимуть на неї пальцями, як на остатню, а Николку тягатимуть шандарі за волоцюство, так як тягали дітей Дзіня цигана. «Йой-йой, жінко, що робиш зо мною?» – проговорив Гриць, силкуючись обернутися до стіни. Але не міг, похилив тільки голову в той бік, як стіна. «Та бо ви, кумо, лишіть їх, не допікайте», – говорила Семениха. «Та же то ще не то-то, ще не так люди слабують, а однако виходять. Та й Гриць іще подужають, Бог ласкав». Грициха не дала себе переконати. «Що ж бо ви, Семенишко, говорите? Та же я би була рада, аби подужав. Та що з того? А ви ж не видите, який став? Шкіра та кості. Там уже нема кому виходити. Аби прем і легше стало, та кому там жити?» Говорите. Заріс чоловік, не голений та й такий, як старець. Ану, якби обголився, то бисти й не пізнали. Гриць повернув голову та й вдивився сльозавими очима на Семениху. «Добре кажете, кумо, дай вам Боже здоров'я, та я вже 3 неділі не голений». А як же, – говорила Семениха, – таки треба підголитися. А що ж, то так уже ведеться. Ну, а як же? Та же то й висповідатися треба, та як не голеному? Гриць повернув голову назад і к стіні та й прошептав. «Та як? Чого мені сповідатися? Та же я ще не вмираю». «То нічого, – відповіла Семениха. Але хто знає, чи є завтра? Висповідатися треба. Чоловік не знає, на чим стоїть. Сповідь нічого не завадить. Ану, не дай Боже чого. Хто то може знати?» Грициха зітхнула. «Ой, треба. Добре кажете, кумо. Я вже це віддавна собі міркую. Ану ж, зайдеться вночі та й по нім. Відтак люди говоритимуть, що через мене несповіданий умер. От я таки піду до ксьондза, най висповідає. А ви скочте Іванишку за своїм, най прийде підголити». Семениха встала з лави. «Та ви, кумо Грицихо, сидіть, вам мука ходити. Я йду додому, возьму кожух та й сама піду. Заки Іван підголить, то я вже й вернуся». Проциха пішла також із Семенихою. Іваниха лишилася сама. Мала щось важне сказати, але не могла зважитися. Вона була м'якого ангела, а до того ще недавно віддалася та й не привикла ще межі людьми так поважно говорити, як молодиці. Дожидала, щоби її Грициха взяла на розмову, але Грициха не зважала на неї. Вона говорила до Гриця. «Видиш, Грицю, не маєш уже що крутити Божим світом. Чужа жінка казала тобі висповідатися. Запроторив єсть ціле господарство, загерив єсть усе маєство, затеряв єсть дещо було, загониш нас у нужду та в злидні». «Ти то, жінко, – прошептав Гриць, – точиш мені печінки, як червак, день у день». Грициха заздріла Іваниху коло дверей. «Підіть-ко, Іванишко, з ласки своєї за Іваном». Іванисі серце в грудях забилося. «Я зараз. Я прийшла вам сказати, що вже є газета. Там стоїть за Коропа та й за Гриця». «Як?» – здивувалася Грициха. «Ага, правда, що ви читаєте газету». Іваниха зарум'янилася, похилила голову та й закрила лице рукою. «Та що там стоїть?» – запитав Гриць. «Що Короб не по правді прийшов до маєства,
та й ще хоче вас не по правді ліцитувати. Гриць подивився на жінку з докором, а Грициха запиталася. Та відки вони довідалися в газеті? Петро Павлів написав, Михайло та й Ахтемій та й Іван проказували, а він і списав. Написали, що все під присягою визнають. То добрі люди, сказав Гриць. Дай їм, Боже, прожиток щасливий. Ей, коби навідався коли до мене Петро, аби йому подякував красно. То добрий хлопець. Я йому перекажу Варварою, вона до нас приходить. Перекажіть, Іванишко, обізвалася Грициха. Варвара у вас буває, ви, відай, обі на газеті читаєте. Цим словом Грициха добила Іваниху. Іваниха обернулася борзенько та й зітхнула тяжко, аж захлипала. Побіжу я за Іваном. Але Іван саме в тій хвилі надійшов із бритвою. Йому переказала Семениха, аби пішов Гриця підголити. Іванисі легше стало, наче би чоловік прийшов відборонити її від стада вовків. «Хочете обголитися, Грицю?» – запитав Іван. Грициха відповіла намість чоловіка. «Та жена й підголиться, бо треба висповідатися». Гриць посумнів. «Ет!» «Не журіться, Грицю!» – потішив Іван. «Ви ще жінку наб'єте. От як вас підголю, то жінка ще схоче потанцювати з вами». «Бог би з вас говорив!» Розділ 7. Незабавки після того відвідав Петро слабого Гриця. Не було нікого дома, бо Грициха віднесла десь пряжу в село, і з нею пішла і Ярина. Василина робила на лані, а Николка, як звичайно, грався з дітьми на вулиці. Гриць дуже завівся на Петрі. Петро не знав йому нічого сказати про ліцитацію. «Я написав до газети. Михайло та й Ахтемій та й Іван проказували, а я написав. Варвара переказувала, аби я прийшов. Та й неня казали». От і все, що дізнався Гриць від Петра. А надто Петро наче боявся. Гриць був такий страшний. Петро дивився більше на образ, як на слабого. На тім образі був змальований на склі святий отець Николай із зачудованими очима. Але Гриць мав прихильність до Петра ще відтоді, як Іваниха розповідала йому за допис. Він вдивився на Петра сльозавими очима та й прошептав. Нема вже мені виходу. Ой, нема. Я чоловік старий, уже віджив своє. Час у яму. Оглянувся боязко по хаті, наче би зрадив якусь велику тайну та й боявся, чи хто не підслухає його. Та в хаті нікого не було, і окрім Петра, ніхто цих слів не чув. Гриць зітхнув. Обернувся з трудом горілиць, уліпив очі в стелю та й спроквола процідив крізь зуби. «Ой, кобито вмерти так, як люди!» Лежав нерухомо на постелі з очима зверненими на стелю. Пізнати було, що він думає щось багато, що всякі мрії снуються йому по голові. Лице його прибрало супокійний, хоч сумний вигляд, сльозаві очі блищали. Пізнати було, що він дивиться і нічого не видить, бо цілий зайнятий тими мріями. Петро сидів тихо, не рушався, бо був переконаний, що Гриць марить про щастя. Не лиш кожний нарід має свою бесіду, але й кожний суспільний клас має хоч своє наріччя. Не в тім річ, як виговорюють слова, але як їх розуміють. Для приміру, слово «дім».
При цім слові уявить собі чоловік, що зріс у великім місті, кількаповерхову каменицю, а мужик нагадає собі низьку хату соломою пошиту. Коли би хтось ужив цього слова так, що воно мало би викликати на слухачеві якесь чуття, то іншого чуття зазнав би чоловік, що зріс у місті, а іншого той, хто виховався на селі. Та й навпаки, кожний з них розповідатиме інакше за свої чуття. Гриць хотів умерти, бо чувся вже зайвим на цім світі, але хотів умирати так, як люди, не крадьки. Хотів розстатися з родиною так, як розстається після празника батько з родиною, відданою на друге село. Тобі тут жити, а мені там. Оставайся здорова. Гриць уявляв собі ту хвилю, коли слабий чоловік говорить до своєї родини. «Закличте мені сусідів, най попрощаюся». Він уявив собі ту хвилину, коли сусіди сходяться до слабого та й слухають його уважно, наче того, що вже не належить до цього світу. Гриць поставив себе на місце того слабого і в своїй уяві проговорив до сусідів, що ніби стояли коло його постелі. «Сусіди мої любі та милі, прощайте мені. Може, я вам котрому вгурне слово сказав. Може, я вам котрому зле діло зробив. Може, я вас котрого скривдив, або омразив, або обмовив. Прощайте мені. Вже ви від мене на цім світі ні добра, ні зла не зазнаєте. Прощайте мені, Семене». «Най Бог простить», – ніби Семен відповідає. І другий раз. «Най Бог простить». І третій раз. «Най Бог простить». За кожний раз ніби цілується з Семеном по руках. «Та й ви, Іване, прощайте мені». «Най Бог простить», – ніби Іван відповідає. І другий раз. І третій раз. Знов ніби цілується з Іваном по руках. Та й так ніби розпрощався вже з усіма сусідами. Сусіди ніби сідають на ослін повагом і ніби дожидають, що він далі говоритиме. А він ніби каже подати собі води, а відтак говорить. «Заки ще жию, хочу зарядити своїм маєством, бо я його із собою у грім не заберу. А вас, любі мої сусіди, пане Газди, просю вас, аби сте були свідомі, як я заряджу своїм маєством, аби відтак діти після моєї голови не сварилися, щоби по судах не тягалися, щоби не теряли марне працю на адукатів. Той помірок під горою відказую моїй найстаршій доньці, Василині. Там буде з 1,5 морга. Той помірок на ставищі відказую моїй другій доньці, Єрині. Там буде лише морг, але зато ліпше поле. Решту здаю на сина, на Николу. І хату, і город, і помірок під сіножатями. Мають мене за те по-християнськи поховати. На всі кошта поносять діти рівну часть видатків. А ти, стара, тулися при дітях. Доки Никола малолітній і доки дівки не повіддаються, доти ти, стара, збираєш політки. А в хаті маєш сидіти поки живота твого. Син має тебе вдержувати та й похорон тобі справити, бо я йому найбільше відказав. По моїй смерті, як дівкам лучаться люди, віддавай їх та й відділю їм пайки. При цім слові Гриць ніби відчуває, що найстарша донька Василина вже не дуже за ним жалує. Там у серці глибоко, в самім кутику, ворушиться несвідомо в неї бажання, щоби дедя довго вже не карався на цім світі, щоби пішов там, куди справився. Однак ось цього не вийде. Вона має на прикметі парубка.
А парубок, як учує, що дедя відказав їй помірок під горою, то зараз у пару неділь засватає. Вона відділиться від родини та й стане сама газдувати. Гриць ніби почуває, що Василина так собі в серці гадає, але це його нагризе. Адже живий живе гадає. Він рад іще з того, що так є. Бо відтак люди говоритимуть: «Аді, Василина Грицева вже віддається». Та й не дивно. Небіжчик лишив маєток, та й діти мають над чим газдувати. Отакі то були Грицеві мрії. Петро сидів тихо, щоби йому тих мрій не розігнати. Але Гриць недовго марив. Махнув рукою та й прошепотав: «Та що з того?» Нагадав собі, мабуть, як тепер є. Помірків тих уже давно всіх нема. Лишилося 2, але із них більше половина спродана, у чужих руках. І то так кришка сьогодні-завтра не його. Довги на ній такі, що й 100 літ жий, то стільки не приробиш. Щоби сяк так оправдати себе перед родиною, удавав, що ще не вмирає. Але був переконаний, що йому ніхто не вірить, та й що хоч би й подужав, то нічого не порадив би. Розділ 8. Гриць умер із початком осені, саме в найкращу пору, коли на дворі нема ні літньої спеки, ні осінньої сльоти, коли сонце на погіднім небі гріє та й не пече, а легесенький західній вітер обриває жовкле листя з дерев. На другий день його ховали. На похорон зійшлося мало людей. Були сусіди, а з подальших прийшов Сафат, Михайло та Павло. Прийшла і Варвара з Іванихою. Панноця ще не було, але був дяк. Це був одинокий чоловік на ціле село, що взяв собі панноцеву науку до серця та й на місце говорив сіє, але розуміється лиш у розмові з панноцем. Дяк був старий чоловік, вдівець, худий та й дуже вже наглябистий. Зате його прозивали Стулений. «Ходіть, дяче, най вас поцілую», – говорила йому Варвара. Дяк подивився на неї та й миленько всміхнувся. «А ну-ко, гай!» «Коли ж бо ви Стулений?» «Говори», – сказав дяк, – «я би ще ліпше вдав, як молодий». «Кашляти», – додала Варвара. Малий Никола з роздертою пазухою аж геть понижче пупа бігав поміж люди, де вони рідко стояли, як у лісі поміж дерева, та й тішився, що так багато людей. Геть на боці стояла Семениха з Процихою та й балакали. «Ви були при Грицеві, як умирав?» – запитала Семениха. «Та жем була, але як конав, том не виділа. Кажуть, лиш раз схлипнув. То так сталося на млі ока. Митер сидів коло постелі. Як Гриць мав конати, то Митер питався його за нумера. «Скажіть, – каже, – вуйку Грицю, які нумера? Ви тепер вгадаєте, та може виграємо на лотареї». Десь він тут виніс із війська, що чоловік як конає, то віщун, може вгадати нумера. «Чудасія, та сказав, які нумера?» «Ей, де? Чоловік як умирає, то, відай, нічого йому не в голові». «Та й не признався до самої смерті, що вмирає?» – запитала Семениха. «Ні». «Та й до чого йому було таїтися? Та же очі виділи». «Та правда, кумо Семенихо, що не було чого, але це так уже гей і збіжжям. Як ударить сльота зо 2 неділі на покоси, то чоловік знає, що збіжжя мусило зростися. Але як хто прийде з поля та й скаже, що збіжжя зрослося, то чоловікові так прикро, як коли би перший раз за то довідався. Так же й це. Але що перед сповідею або зараз по сповіді не приповівся? Гріхи!
Сафат, перший багач у селі, курив завзяту люльку. «Так курить смачно, якби цицьку ссав», – говорили за нього. Курив тепер смажек. Його дістається в той спосіб, що з питомого поля крадеться листки тютюну та й не сушиться на сонці, бо теребелюльки вздріли би, але сушиться на печі. Висушений смажек задержує зелену краску, зато він залегкий до курення. Треба його вперед у люльці запекти, аби був міцніший. Сафат заговорив до Семена. «Я втратив сьогодні робітну днину. В мене такої роботи, що де-де, усе порозчитано». Михайло підслухав та й рад був, що має нагоду Хруневі в печінки заїхати. «А тебе ж хто сюди кликав? Сиди дома та пась роботу. Може, хочеш, аби тобі Грициха заплатила за днину?» Сафат засоромився. «Ви чого хочете з мене, Михайле? Я не п'ю до вас, то не кажіть мені, дай Боже здоров'я». То що таке?» – запитали навкруги. «А діть, люди», – говорив Михайло, – «багач собі кривдує, що втратив днину через похорон. Скиньмося, газди, по крейцеру на багача, бо він утратний». Надійшов пан отець і сказав коротеньку проповідь, що мав, зрештою, за пияка багато говорити. Коли рушив похорон, зірвалися горобці з бур'яну і з поплотини. Жива, гамірлива, сіра верета здіймалася з берега Грицевого подвір'я і, наче гнана вітром, перелетіла понад дорогу та й сперлася за дорогою на креслатій грушці. Горішнім кінцем вхопилася за вершок грушки, а долішній піддогнула, а потім щезла між гіллям. Горобчики, якби висипані з тої верети, скакали по галузях і цвірінькали. Зараз за деревищем ішла Грициха, підпираючись палицями та й ритмічно голосила. «Господарю мій, на кого ти нас покидаєш? На кого ти діти лишаєш дрібні? За що ти на нас прогнівався?» Спів дяка заглушив її голосіння. Василина йшла похнюплена, а Ірина плакала. Николка їхав іззаду за похороном на соняшнику та й бив прутом за імпровізованого коня. Сафат обізвався до Семенихи, що припадком ішла з ним поруч. «Адіть, Семенихо, котре щиро жалує, то не вміє красно голосити, бо жаль не дає. Та же то серце крається. А котрому байдуже, то так приповідає, якби на книжці читало». Всі жінки плакали. Кожна, мабуть, нагадувала собі якусь свою журу та й плакала. Проциха говорила до Михайла. «Ото лишив дрібні діти. Що з них тепер буде?» «Пролетарі», – відповів Михайло, думаючи, що і Проциха мусить розуміти це слово. Проциха здивувалася, і ніяково їй стало. На селі люди не знають питатися, яке значення має котре нове слово. Процисі здавалося, що її пам'ять ослабла, коли вона не розуміє Михайлових слів. Задзвонили в дзвони. На селі дзвонить паламар одною рукою та й через вправу видобуває із дзвонів якийсь акцент. Підставити під голос дзвонів яке-небудь чотирискладове слово, то дзвони говоритимуть те слово. Через те, що Проциха вдумувалася в слово «пролетарі», їй здавалося, що дзвони так і говорять до неї. «Пролетарі! Пролетарі!» Від церкви було видно цвинтар. Увесь був зарослий деревами. Поміж ними білілися хрести і хрестики. Цвинтар заступав собою цілий, видно, круг від сходу сонця. Чисте, осіннє, голубе небо спускалося над цвинтарем та й наче входило там поміж дерева і хрести. Ніби за тим цвинтарем і не було вже нічого далі на світі. 1898 рік.
Олесь Мартович. Булка. Ікс запросив свого бюрового товариша Мілька перед обідом до себе на чарку лікеру. Пан Мілько, що завсіди точно приходив на обід, випив, попрощався з товаришем і вийшов. Пішов найкоротшою дорогою, через склепок з булками. Лишень зачинив за собою склепові скляні двері, збентежився, як той заєць, що його з усіх боків пси обскочать. Перед склепиком стояла бричка, а в ній сидів пан маршалок. Мілько хотів незамітно втекти, але пан маршалок завважив його. «Моє поважання, пане Мільку, якся маєте?» Пан Мілько затрусився, як осиковий лист восени. «Моє поважання. Я підводив пана Ікс. Навмисно через склепок, щоби побачитися з красною склепаркою», – зареготався пан маршалок. Мількові стали сльози в очах. «Але ж, пане ласкавий, як можна?» «Но-но», – успокоював пан маршалок. «Жарте, пане Мільку, адже я знаю, що з вас примірний муж». Пан Мілько побіг додому, як попарений. Добродушна усмішка щезла з його обличчя. Журба зависла над його лисою головою, наче чорна хмара. Від бистрого ходу впрів. Прибіг додому, сів на фотель і холодився, махаючи капелюхом. «Що за нещастя? Що за нещастя?» – бурмотів під носом. Увійшла жінка, висока, худа, із злобними очима. Аж пашіла така рум'яна, тепер що лиш висварившись із кухаркою. Зараз завважила зміну на чоловікові. «А тобі що?» Мілько шпурнув капелюх на стіл. «Дай мені спокій, нещастя, кажу тобі, вічна компрометація». Тепер прийшла черга на жінку зажуриться. Заломила руки та й з притиском заговорила. «Бійся Бога, Мільку, говори, що сталося? Не перепуджуй мене». «Таке сталося, що я пропащий», – сказав Мілько, не то відповідаючи, не то розмовляючи сам із собою. «Я, урядник, пане добродію, у 10-м ранзі, та й така компрометація». Жінка вийшла з терплячок, ухопила чоловіка за рам'я та й спищала. «Та же говори, Мільку, чого мовчиш, якби ти писок замкнув на колодку?» Мілько зовсім спокійно відповів. «Що мені з того, що я тобі скажу? Це вже не вернеться, пропало. Компрометація назавсіди. Десь мене злий дух підійшов, отой Ікс запросив до себе на лікер. Виходжу від нього та й іду через склепок із булками. Лиш я двері за собою зачинив, дивлюсь, стоїть бричка, а в бричці пан маршалок. Ой Боже, розступися, земле!» «Ну, та що з того?» – нетерпеливилася жінка. Мілько покивав головою. «Що з того? Ха-ха-ха! Вона каже, що з того? Та що більше треба? Що ж він собі подумає за мене? Я, урядник, пане добродію, у 10-м ранзі, та йшов булку купувати за 2 крейцарі. Чи може вже бути більша компрометація? Бодай же він був з попелів, заки втворив пащеку, аби мене на лікер запросити». Жінка посумніла. «Ще цього хібувало. Мене прозивають міщанкою». Вона була донька горожанина таки з того містечка, але тепер уже пані. «А за тебе будуть говорити, що купуєш булки по 2 крейцарі». Мілька аж у горлі стисло, так ревно зажурився. «Боже, Боже, що то може наробити одно ніщо, гей! Адже в мене є кухарка. Плачу їй 5 ринських на місяць, а люди будуть гадати, що я сам ходив булку купувати за 2 крейцарі. Та мені тепер ніяк показатися в поряднім товаристві. Маршалок розповість кожному,
що видів, як я сам булку купував. Спер лису голову на долоню, задумався глибоко та й розмовляв із собою. Нема іншого виходу, лиш подаватися на перенесення. Але ж бо матеріальна руїна. Тут продай хату й реальність, а там не купиш. Хату й реальність дістав Мілько за жінкою. Стала жінка щиро його радити. Що нам з хати, коли встид за встидом? Тут у мене повно кривняків, а то самі прості люди. Зі щирості та доброти компрометують, де здиблять. Оно дійду я з доктором Н, аж надходить Андрій. Знаєш? Івана син. Цілує мене в руку та й «Чи тямите, – каже пані, – як ми ходили разом до школи? Бігали смо обоє босі та шпурляли камінням. Гвалт! Я трохи не зумліла. Уступися, – кажу, добрий чоловіче, – не знаю тебе, а боса я ніколи не ходила. Але пльотки вже готові. Що з того, що ношу тепер нові лакерки, коли обсуджуватимуть, що я боса ходила до школи? Мілько 3 ночі не спав, а 3 дні ходив, як строєний. Так йому та булка заїхала в голову. Де тільки 2 люди говорили і сміялися, йому так і виділося, що то через ту булку. Та це ще байка. Але ж бо пан Мілько, як тільки коли побачив булку, зараз трясся, як у пропасниці. Боявся булки, як чорт свяченої води. Таки йому ляк дала. Бо то треба знати. До простого чоловіка розпечи залізні трійчаки до червоності та й йому до очей, джі, та може здригнеться. А урядник у 10-м ранзі, як коли, то і булки перелякається. 1899 рік. Лесь Мартович. Грішниця. Я вже не перебуду цієї осені. Як спаде осіння мряка, то задушить мене. Правду мені вповіла баба Палагна, що, як, каже, половина тебе всередині обірвалася, то шкода вже й надію мати. Ось, каже, та й по тобі. Вірно мені правду сказала. Я умру восени в саму хляпавку. Головонько бідна, як ви мене ховатимете в таку розкаль? Та то ніяк босої ноги витягнути з болота, не то ще двигати деревище з грішним тілом. Та й не знатиме жодне, коли я вмру. Я то добре чую. Задушить мене вночі. Як лиш студінь настане, як мряка розсядеться, то я лиш очі вивалю. Без свічки вмру, лише хрест на себе покладу. Найбіг прийме і так. Не заслужила я наліпше. Видко, що мені Господь милосердний і на цім світі покуту завдав. Ой, та бо й грішниця я, грішниця. А ти, Аничко, не взавдавайся в журу. Палагна ж казала, що як будеш журитися, то й не вийдеш. Ти маєш бути весела, то й полегшення матимеш. Не вговкуй мене, Андрійку, най викажу. Я тобі ніколи всього не розповідала, а тепер мушу. Мушу виговоритися,
бо як і змовчу, то здається мені, що обірветься мене і друга половина, то я й ночі не перетриваю. А ще й пан отець сьогодні при сповіді роз'яснили мені, як я тяжко нагрішила, то я сама себе боюся. Мушу приповістися та й просити в тебе прощі. Що будеш проповідатися та мучити себе, коли я все знаю? Ні, ти нічого, Андрійку, не знаєш. Ти не знаєш, що я злодійка. Я вкрала у Варвари півміток. Вона несла його попри наші ворота та й загубила. А я вхопила та й сховала до скрині. Пан отець казав, що це злодійство. Що пан отець знає? Найби була не губила. А ти в мене найпорядніша газдиня в селі. Але як умру, Андрійку, то півміток треба вернути. Бо казав пан отець, що я через то і на тім світі не буду мати спокою. Ти мені не говори про смерть, Аничко. Я не хочу це й слухати. Бо що я варт без тебе? Із-за твоєї голови та я став порядним господарем. А тепер, ади тебе не стало, а я не можу собі ради дати. Вийду на двір та й кручуся, а робота мене не береться, бо не знаю, до якої роботи ставати. Та й виджу, що наша праця марнується. Не раз заломлю руки та й думаю, з ким я оженюся, як Аничка вмре? Нема, бігме нема в цілім селі ані одної такої газдині, як ти. Бо ти, бувало, вийдеш на двір, візьмешся до чого, робота тобі в руках горить. Зарядиш, заставиш мене до роботи, та й я також роблю. А якщо зле, то ти мене насвариш або й начупруєш, та й добре. І хосен є з роботи, і признака. То я собі тоді гадкую в своїм сумлінні. Нехай чупрує, бо має за що. Святилися б її ручки. За отаке я тебе дуже навидів, та й тепер навиджу. Не говори так, Андрійку, не ріж мого серця, бо я не варта, аби ти мене навидів. Я не варта і доброго слова від тебе почути, бо я душогубка. Це я загнала Іваниху в гріб. Правда, Іван її догаманував, але я була всьому причина. Небіжка знала добре, що він ходить до мене. Журилася та по кутах плакала. Стала йому відтак дорікати, а він до бійки. І щинилася в них з того часу гризота. З того небіжка і пішла з цього світу. А чого ж небіжка була така дурна, що гризлася? Ти, Аничко, бігме, з гарячки таке говориш. Якби ти була здорова, то це би тобі і на гадку не приходило. Ти би розуміла, що нічим тут журитися, ні про що і думати. А так ти в гарячці, що собі отаке ні се, ні те береш до серця та й непокоїшся. Утихомирся, Аничко. Не втихомирюй мене, Андрійку, бо ти ще мало що знаєш, то ще не все. Бо я... Та ти мені радше вперед у очі наплюй, бо так мені належиться. А потім слухай. Я тебе ніколи не любила, та й тепер не люблю. Ти, бігме, Аничко, в гарячці. Що це ти таке говориш? Опам'ятайся. Та же ти на мене працювала. Та же ти мене господарем зробила. Та же ти для мене білля вижмакала. Та же ти мені щосуботи голову змила. Ти мені смачно їсти зварила. Що тобі таке? Бо ти, Андрійку, ще не вирозумів, куди я говорю. Я любила Івана. Я вдивлювалася в нього, як у образ. Без нього мені ніщо не було миле. Я рвалася до роботи, аби заголомшити в собі той біль, що мені під серце підступав. Та й доти пив мене, аж доки я Івана не вздріла.
Та й він мене так само любив, та й отак світом нудив без мене. А ти цього не знаєш. Чому ж би я не знав? Що це тобі таке, Аничко? Може, я намочу платинку та прикладу тобі до голови, бо тебе має гарячка дуже мучити. Не знав. А хіба ж я сліпий? Я видів, що в мене жінка дуже красна. Є з ким у неділю межі люди показатися. Не годного аж Колька сперла, що його жінка та не така. Чекай, Андрійку, мені аж лячно, що ти мене не розумієш, бо не хочеш вірити, що я така. Я тебе виряджала з дому, а тоді приходив до мене Іван. Ми собі сідали за хатою на призьбі, та й я клонила йому голову на плече. А він мене обіймав одною рукою, а другою гладив по лиці. «Чому ти не моя жінка?» – говорив мені заєдно, а я слухала і не могла наслухатися. «А тепер роби зо мною, що хочеш, бо вже знаєш». Знав я це й давно, та міркував собі. А видиш, багачу, таки ти мені, бідному, завидуєш. Та й маєток твій пса варт, коли в тебе нема газдині. Який ти меже людьми сиромудрий, а який ти маленький коло моєї Анички. А я собі невидний, а рівно Аничка моя, та й її голова веде моїм господарством. Ти бо таки, Андрійку, наважився мене мучити. А ти ж не знаєш, до чого та Люба доводить? Я та Іван, та ми обоє малися до себе. У літі я заставляла тебе спати в хаті, а сама йшла до стодоли і дожидала Івана. Тепер уже знаєш, яка я, та й що я була для тебе, та й чому так караюся. Що тобі таке, Аничко? Ти мене за дитину маєш? Ставало й мені того добра, коби так що інше. Ти жінка годна, у тобі кров грала. А мені що за кривда, як ти вистелила в хаті на постелі м'ягонько, що я спав, як по купелі? Та соромся щось таке нагадувати. До чого воно? Але ти отак у гарячці лежиш та й собі щось таке розгадуєш, а воно тебе зовсім обмарило. А ти, як подужаєш, то насмієшся сама над собою. А ще й панотець, намість тобі вибити то пусте з голови, то він іще не знати якого лиха гірше тебе збаламутив. Йому здається, що кожному так, як йому, нічого більше нема в голові, лиш то. Може бути, Андрійку, що це я з гарячки таке говорю, та ще тому, що мене панотець так налякали. А все-таки, або я знаю... Ні. Я ніхтолиця. Візьми камінь та трісни мене по чолі, нехай лиш отут ногами зіб'ю. Ой-ой, 3 малих діточок, 2 хлопчики і 1 дівчинка, а я бігме не знаю, хто їм батько, чи ти, чи Іван. Головонько нещаслива, свідку мій гіренький. Що я діточкам уповім, як вони попідростають? Як я їм у очі подивлюся? Ой-ой-ой. А цить же, Аничко, та бо не плач. А бодай того попа хвороба втяла. Не міг отам до своєї грубої попаді причепитися, але він мені хору жінку перепудив. Аничко, цить бо, будь же розумна. Та що ти таке вигадуєш? Хто ж наші діточки годує, як не я? Кого ж вони слухають? Мене слухають. Чию худобу пастимуть? Мою. На кого робитимуть, як не на мене? Я їх подружу, я їм ґрунт відумру, і вони мене поховають. Отож я й батько їм. А ти, Аничко, завсіди звертаєш на то пусте. Стидайся. Та бо я присягу зламала. Я божила тобі вірність, а з Іваном полюбилася. Ой, Господоньку,
земля підо мною горить. А бодай же той піп онімів, коли тобі таке наговорив. Та же то Кальвін, не піп. Чекай, чекай, піду ж я до нього та запитаюся, чи ти, мой, проводиш присягу при шлюбі в святій церковці на то пусте, чи ти проводиш присягу на те, аби люди в мирності проживали, аби одно за одне дбало, аби працювали на хліб насушний, аби дітей до розуму приводили, та аби в хвалі Божій із цього світа сходили. Кажи, най знаю, якої ти віри. Так я попа запитаю, аби знав, як мені другий раз жінку страшити. Аничко, а спам'ятайся ж, бо це не вийде на здоров'я. На платинку, обв'яжи собі голову, най тобі гарячку витягне. А що? Зараз буде ліпше. Та я вже, Андрійку, розумію, лиш однако мені дуже сумно. За нічим мені так не банно, як за тими грішми, що ти видав на ліки та на ворожки пустодурно. Ліпше було би посправляти яку одежинку надіти. Оце ти, Аничко, розумно говориш. За це тебе хвалю. Але ти ще собі то май у тямці, що ти найліпша газдиня в селі. Ми доробилися з нічого, а все за твого старання. Та я собі розрахував, що на тебе не жаль видати, бо як поздоровієш, то ти все відробиш. Ти, небого, варта видатку. Я тебе сильно навиджу, та й тому не жалував би нічого, лиш аби тебе до здоров'я привернути. Йой! Та ж я стратився б, якби по твоїй смерті роздумав, що я тобі на лік жалував. Ану ж би було помогло. Бо я знаю, що без тебе змарнується ціле господарство, та й такої газдині ніде не дістану. Пильнуйся ж, Аничко, аби тобі легше було. Не бери собі то пусте до голови. Ти собі лежи, як пані, та прибагай собі все, що схочеш, лиш не журися, бо то тобі не виходить на здоров'я. А я тобі подам усе готове під руки, аби ти й пташиного молока забажала. Аничко, а подивися ж весело на мене. Не будеш уже журитися? Не буду. 1904 рік. Лесь Мартович. Зле діло. Суддя Кривдунський, заговоривши при розправі ласкаво до Олени, глянув крадьки перелякано на адвоката і на свого писаря. Чи вони випадком не взяли йому за зле ту ласкавість, або чи не сміються з нього. Кривдунський, усупереч усім приписам і законам, уважав за нормальні відносини судді до мужички, щоби на неї насварити, накричати і казати її за двері викинути. Але її худеньке біле лице, як із мармуру виточене, всю увагу судді стягало на себе і не дозволяло йому примітити, що Олена в мужицькому одягу. На тім лиці не було ані одної зайвої морщинки, а все ж таки видко було на нім терпіння, неначе білу хмарку на місяці. «Що ви за одні?» – запитав її суддя ласкаво, і, власне, тепер поглянув перелякано на писаря і на адвоката. Олена показала рукою на мужика, що його саме розправа переводилася. «Я жінка Семенова»,
відповіла тихим голосом, що здавалося, ніби це не Олена говорить, але якась мушка близько над вухом бренить. Суддя підніс брови вгору, неначе здивувався, що й таке створіння може бути замужем. Олена ж тим часом далі говорила. «Прошу ясного суду, ми вернемо гроші, що взяв чоловік, бо то не було ніякої продажі. Як же ви купували той ґрунтець, Бога бійтеся, Петре?» І з цими словами обернулась Олена до малого солоденького мужика в роздертій під пахою кожушині. З-під пахи стриміли йому 3 космики чорної вовни, як грубі наїжені вуса. «При свідках купив», – відповів Петро і відвернувся від неї. Олена поступила кілька кроків так, аби стати Петрові до лиця. «То все крадьки зроблено», – бреніла до Петра, притакуючи собі головою. «А хто ж робив той ґрунтець продажний? Кажіть, Петруню, знала я за то-то? Чи ви мені хоч марне словечко сказали? Нащо сте впхали йому гроші так, що я не виділа?» Петрові виступили смуги на лиці, червоні, як розкраяний буряк. Трохи від Олени відступився і борзенько заговорив до судді. «Бігме, вона знала, вона все знала!» Олена підступила знов ближче. «Ой, не говоріть неправду, бо гріх. Та ж ви його витягли з хати на хрестини. А то щувана річ, аби на хрестинах та ґрунт продавати?» Петро червонів та й бився кулаком в груди. «То все не так, бігме, не так. Я зараз присягаю». Присягніть, Петруню», – приговорювала Олена. «Отже, бігме, присягну». Грубенький адвокат хитро підсміхався. Щоби висвободити свого клієнта з клопоту, встав, підперся грубими руками на стіл і витягнув коротку шию. «Вона тут ні при чім», – говорив до судді, ніби докоряючи йому, що допустив без потреби Олену до слова. «Ґрунт інтабульований на Семена. Вона не має тут що говорити». Олена підбігла до адвоката, потім назад до судді, а потім до Петра. «Я маю з ним діти», – жалувалася вона, – «4 дрібних дітей. Що їм із тата, з мами, як лишиться без ґрунту? Кривда буде, прошу ясного суду. Відки ви, Петре, дібрали такого сумління, аби потай мене відбирати дітям ґрунтець?» Суддя бачив, що якби Олена мала більше фізичної сили, то сталася би тепер причиною авантури. А ще чув на собі докір адвоката, що без причини допустив її до слова. Тому стягнув брови і скричав: «Тихо, бабо, бо зараз замкну!» Олена побігла борзенько в кут і гляділа віти перелякано то на суддю, то на адвоката. Адвокат подивився радісно на Петра і моргнув до нього, ніби «Вважай, чоловіче, якого заступника маєш». Сказав слово, і все вийшло добре. Але Петро червонівся далі. Був поконаний і засоромлений. Він почував гидоту свого поступку супроти мужицького права, бо купив ґрунт непродажний, з межі дрібних дітей, потай жінки. Йому здавалося, що ціла вага цієї розправи – доказати, що він не крадьки купував. Не мав відваги оправдуватися перед суддею, бо не знав, чи по Олениній обороні суддя йому повірить. Але перед адвокатом міг, бо заплатив йому за віру. «То не зробилося так прихапці», – розповідав адвокатові. «Цілі 2 роки ми мали заєдно за це бесіду. Може, неправда, Семене?» Семен заметушився. Дотепер стояв цілий час похнюплений і словом не обізвався. «То таки, Петре, діялося на хрестинах», – відповів несміливо і не радо, як та дитина, що її виб'ють і змушують казати, що вже більше не буде зле робити. Петро розклав руки широко, якби мав обняти щось дуже грубе. «Як то?
дивувався. А ви ж мені раз казали, що продали бисте ґрунт, лиш аби лучився добрий купець. Але я не казав, що маю ґрунт на продаж, що в мене ґрунт продажний, говорив Семен так же несміливо і нерадо. Чув свою провину перед жінкою і перед дітьми. «От на, маєш!» – сказав Петро і чухався в голову. «Які ж то ви дивні!» – говорив адвокат, стягнув праве лице і прижмурив праве око, даючи тим порозуміти, що він думає – дурний, а не дивний. «Та то все одно, чи на хрестинах, чи на похороні, чи на весіллі. Згодилистеся, дали сте завдаток, а тепер хоть доплачуйте, най вам ґрунт дає, а ні, то най вертає подвійний завдаток». Але ця мова нітрохи Петра не заспокоїла. Він м'явся, червонів, переступав із ноги на ногу. «То бігме не було крадьки!» Клявся і просив очима адвоката і суддю, аби йому повірили, або аби хоч сказали, що вірять. Суддя знетерпеливився. З лоскотом він сунувся з кріслом від стола і ударив кулаком книжку. «Шкода часу! Відступаєш йому ґрунт?» – зверещав на Семена. «Кривда буде, пане!» «Вертай подвійний завдаток! Коли даш сторинських?» «Кривда буде, пане!» «А ти хочеш подвійний завдаток?» – звернувся суддя до Петра. «Що мені з грошей?» – відповів Петро і відвернувся від Семена так, аби він не міг йому в очі заглянути. «То не було крадьки! Скарай мене сила Божа! При людях!» Олена не дала йому докінчити. Прибігла і стала йому прямо до лиця. «Беріть! Беріть, Петруню, ґрунтець із помежі 4 дрібних діточок!» Грозила йому пальцем і протирала очі рукавом. Петро відвернувся і шукав очима порятунку в судді. «Я здаюся на ласкавий суд», – сказав твердо, ніби сердито. «Приймай подвійний завдаток», – і собі ж сердито сказав суддя. Олена зайшла знов Петрові перед обличчя і знов протирала очі і грозила пальцем. «Ой, не загрієтеся сирітською кривдою!» Петро благав очима в судді порятунку. «Марш, бабо, за двері!» – зверещав суддя. «Я для неї хочу добре зробити, а вона мені перешкоджає!» Вона борзенько побігла до дверей, вийшла до сіней, зачинила за собою двері і приклала до них вухо. Слухала з таким напруженням, що, здавалось їй, почула би, як трава росте. Отже, окрім гамору, нічого більше дослухатись не могла. Чи з невигідного стання, чи, може, з нетерпеливого дожидання дрижала цілим тілом, як на морозі. Пробувала кілька разів дотулитися клямки, але клямка дзвеніла під дрижачою рукою, і Олена хапала за кожним разом руку назад, неначе би попеклася. Аж нараз відчинилися двері, а Олена вхопилася міцно правою рукою за одвірок, аби не влетіти досередини. Уперед вийшов Петро скорою ходою, а за ним пхається нерадо Семен. Олена видивилася з боязню на нього, а він спустив очі під її поглядом і оглядав широкі писки своїх чобіт. «Маю вернути подвійний завдаток», – обізвався він так нерадо, неначе би кожне слово, промикаючись крізь горло, дерло його, як ячмінний колос. Олена піднесла обі долоні вголу і ловилася за вуха і за чоло. «Йой, йой, запродав сумління!» – говорила тихенько, потім шептала ті слова, а потім тільки рухала губами. Петро став оддалік від них, але йому не дало довго встояти на місці. Приступив до них і сплів пальці над грудьми і спустив їх кількомога в долину. «Жінко добра, на який же я спосіб запродав сумління?» – сказав твердо, але червоні смуги виступили йому знов на лиці.
Отже, таки дивився відважно Олені в очі. Вона знов забриніла, як мушка, і майже за кожним словом притакувала собі головою. «Та ви його візьмете на хрестини, а він нап'ється, прийде додому та й бійку щиняє. А як же? Бійку щиняє!» Додала ніби того, що Петро їй не вірить, хоч він мовчав. «Як я була при надії, а він напитий прийшов, то й за волосся мене водив, і ще й кулакував. Кров із мене цюрком лялася. Де ж таку жінку бити?» Семен поглянув на неї, почухався в голову і усміхнувся заклопотано. Відтак спустив знов очі в долину. «А що ж я вам винен?» – запитався Петро. «Я на нього нічого не кажу», – говорила Олена. «Він добрий чоловік. Як тверезий, то й послухає, і зробить. Але натура зла», – повторювала чимраз тихше і тихше. «А в нас 4 дітей», – сказала голосніше і погрозила пальцем. «Усі люди дивуються, відки в таких паскудних людей такі прекрасні діти». Губи їй дрижали, на очах виступили червоні жилки, а вона оглядала чоловіка, ніби шукаючи тої краси, що перейшла на діти. Потім відвернула голову від чоловіка, подивилася Петрові просто в очі і заломила руки. «А нащо ж ви, крадьки, потай мене грунтець купували, а тепер би ще послідню коровину продати на подвійний завдаток?» «Та бо чекайте, годіть!» – м'явся Петро і справив ліву руку до Олени. «Що ж тут було, крадьки?» – говорив до Олени, а побачивши, що не переконає її, звернувся до Семена. «Яка ж тут була крадена річ?» Семен підняв голову, але не дивився ні на Олену, ні на Петра. «Вона таки за то нічого не знала», – сказав нерадо і хутенько глянув у бік, бо спіткався з Олениним поглядом. Петро стис плечима, а потім ударився об поле руками. «А най вам Господь Бог заплатить за мою кривду. Верніть мені мої гроші, та най вас обминаю 10-ю вулицею», – сказав борзо із притиском. «Ходіть назад до суду, аби там записали», – додав сердито. Коли війшли назад до середини, суддя підніс високо брови, втворив широко очі і дивувався, що ось то раз серед безконечного числа сірої мужичні не йшлись відкись йому знайомі лиця. Тільки не міг собі пригадати, відки він їх знає. «Ах, та це ті, котрих власна справа скінчилася», – сказав адвокат, відгадуючи заклопотання судді. Кривдунський спустив брови і стягнув губи до сміху. Йому припала до вподоби та думка, що мужиків не можна так пізнати в обличчя, як других людей. «Що ж ви ще скажете?» – запитався, а та усмішка придала його голосові якоїсь ласкавості. «Ми, прошу пана, вже полагодилися», – сказав коротко Петро. «Як то?» – здивувався суддя. «Другий раз?» Петрові повиділося, що цею другою злагодою зробить панам прикрість. Тому низенько поклонився і додав несміливо. Так, я вже не хочу подвійного завдатку. Семен вертає мені мої гроші». При цих словах поглянув на Семена й на Олену, ніби «Помагайте мені, бо й ви до цього примішні». Олена порозуміла той погляд, підступила хутенько до столові і, нахиляючи голову, ніби кланяючись, заговорила. «Ми, прошу ясного суду, з Петром сусіди. Нам не треба сварки, ми в злагоді». Адвокат іщервонівся і став судорожно мяти папір у руках. «Ти здурів, чоловіче!» – скричав на Петра. «Маєш судову угоду, то якого лиха ще тобі треба?» Петрові знов виступили червоні смуги на лиці. Нагадав собі, що обіцяв іще доплатити адвокатові, як дістане ґрунт або відбере подвійний завдаток.
чувся тепер двічі винуватий. Одно, що всупереч мужицьким звичаям купував непродажний ґрунт, а друге, що додержав із паном нечистого діла. Бо, на його думку, пани тільки на те, щоби робили кривду людям, і як уже тебе нечистий торкне на зле діло, та й пан тобі притім помічний, то вже треба лізти до кінця в болото. Тому Петро мовчав та тільки прів і червонівся. Суддя засоромився, бо здавалося йому, що хоч йому мужики тільки голови набили, то він таки не вирозумів справи. Думав і додумався до того, що, певно, купна жадного не було, що Семен пияк або дурний і Петро його ошукав. Щоби свою помилку направити, грізно подивився кругом себе. Це мала бути повага. І сказав до Олени: «Іди з чоловіком на долину, най йому куратора нададуть, бо він марнотратник. Або най перепише ґрунт на тебе, бо його ще не один ошукає». Всі троє низько поклонилися. Як вийшли за двері, ще раз припостали в сінях. «Що ж тепер робити?» – запитався понуро Семен. Петро сіяв із радості, силою здержував усмішку. «А я вам скажу», – говорив пошепки і підніс палець до ока, ніби зраджуючи якусь велику тайну. «Не йдіть, де надають куратора, бо там задурно, а пани дурно нічого не зроблять. Ви йдіть до нотаря та перепишіть ґрунт на жінку. Заплатите порядно, але він вам добре зробить». «Про мене», – згодився Семен. Петро не міг довше здержатися і засміявся. Тішився, що втік від злого діла. «Ще ви, Семенихо», – сказав, щоби надати причину своєму сміхові. «Ще ви будете потай чоловіка ґрунт продавати». Олена поглянула на Петра, а побачивши його сіяюче й утішне лице, усміхнулася й собі. Але той сміх був супроти Петрового щирого сміху такий, як темної ночі на краю Овида світло далекої тихої блискавки без грому супроти ясного сонячного світла. 1902 рік. Лесь Мартович. Смертельна справа. Розділ 1. На правибори в селі Тупівцях прийшов лиш Війт і 7 радних, бо в селі навіть ніхто й не розумів, що воно таке ті вибори і до чого вони. Зачалося голосування. Комісар став викликати правиборців по імені. «Війт Іван Дешлюк, на кого голосуєте?» «На себе», – відповів Війт. «Петро Підошва, на кого?» «На себе», – відповів високий і плечистий мужик. «Семен Крук, на кого?» «На себе», – відповів присадкуватий радний у розчінканій сорочці. «Грицько Хаврій, на кого?» «На себе», – відповів старенький сивий дідусь. «Цей на себе, той на себе, кожний на себе». «Чи ви, люди, подуріли, чи що вам таке?» – кричав комісар. Радні мовчали і дивилися сердито один на одного. «Адже всі не можете бути виборцями, бо ваше село дає лише одного», – переконував комісар. «Виберіть Війта».
Він був кожних виборів виборцем, та й тепер може бути. Що ж ви маєте проти нього? На це обізвався з кута присадкуватий Семен Крук. Не хочемо Війта. Він уже доста наївся тих десяток, що брав за голос. Нехай пустить і другого. Нехай би й другий собі заробив. Може, другий борше потребує, як Війт, додав старенький. Як я запомігся тими десятками, сказав Війт. Але Мошко казав, що цих виборів по 50 за голос, обізвався Підошва. Довідалися найясніші пани, що нарід дуже бідує, та й світла канцелярія хоче народові помогти, сказав побожно старенький сивий радний та й поклонився низенько комісарові. Були би, мабуть, не покінчилися тупівські правибори, якби Петро Підошва не з'єднав собі 3 голоси. Він обіцяв присадкуватому клинчик на отаву, а старенькому тихцем помінив дати 5. Підошвів родич, коли переконався, що за Підошвою 2 голоси, згодився і собі поперти його, а комісар натис на Війта, щоби також голосував на Підошву. Отак настав виборцем Петро Підошва. На відхіднім наказував йому комісар. А вважайте, Підошво, що перед голосуванням маєте зголоситися до Ради повітової. Там напишуть вам, на кого голосуєте, бо то є 2 кандидати. Петро Підошва чухався в потилицю та й натякав, що за 2 кандидатів здалося б повищити платню, та Війт заперечив йому. «З паном комісаром нема торгу», – сказав він, як уже старий бувалий у таких справах, «бо то в Раді повітовій платять». А старенький навчав побожно Підошву. «То вважайте, куме, що панська ласка та й цісарський параграф. Так має бути». Та через кілька днів пішла чутка по селі, що за голос не вільно брати гроші, бо то зрада. Про це звідалися тупівські люди в сусіднім селі на Вічу. Те Віче так їм сподобалося, що вони постановили і собі скликати такі збори на неділю. На Віче призначили Грицеву стодолу, та й зараз таки збили там із дощок підвищення, а Війт дав на те підвищення свій стіл. Розділ 2. У неділю з полудня була Грицева стодола битком набита. Зійшлися майже цілі тупівці, та й поприходило декілька сторонських людей. Найліпше вподобалася промова одного сторонського селянина, середнього росту, вже старшого та дуже жвавенького. Він був у короткій сардачині та й у постолах. Цей бесідник так говорив. «Браття, – каже, – ми, сторонські люди, та не прийшли до вас ні пити, ні їсти, але того прийшли, аби враз із вами погадати над нашою нуждою». Цими словами заставив бесідник людей, аби уважно слухали. «Браття, – говорив далі, – я не вмію красно промовляти, але вповім вам таку ніби казку. Погадаймо собі, що в якогось господаря стояли на стайні кінь, віл і ослюк. Та кінь раз каже до ослюка: «Видиш, який я гладкий і складний, де ж мені двигати тягарі, коли мені ялося у колясці брикати? А ти, – каже, осле вухатий, – неповоротний, тобі таки призначено вже зроду, аби здвигав тягарі. Отож, – каже, – двигай». Ослюк пристав. Та не доста, що з коня приймав на себе тягарі, але ще й з вола. А проте, однако, той господар найгіршою пашею годував ослюка. Але той ослюк та ніби якось до господаря й каже: «Доки ти, – каже, – надсаджуватимеш мене роботою, та й доки мене так огидно годуватимеш?» А господар каже: «До смерті».
А ось люк ніби знов до господаря. А по моїй же, каже, смерті, що буде? А що ж би, каже господар, он у мене на стайні твої ослятка, то вони, каже, по твоїй смерті і робитимуть отак, як і ти. Браття наші наймиліші, скажім собі тепер, чи з руським хлопом не так само, як з тим ослом, котрий на всіх працює, та зате голодує і в додатку бере буки? Люди дуже зацікавилися, а бесідник говорив далі. Та й нам пани кажуть, що їм лиш ялося в палацах сидіти, а нашим чорним рукам призначено ціпом махати. Отож позабирали ми тягарі з великих панів та з панської дрібноти. А панська дрібнота – то ніби міські панки, що їх не один жучок п'є, але вони від тяжкої роботи тікають та шукають легшинки. А за ту тяжку роботу ми і їсти не маємо що. Люди тішилися, слухаючи. «Скажу вам іще», – говорив далі бесідник, «що воно таке ті посли, та й що це то та рада, де вони сходяться. Погадаємо собі, що серед дуже далеких і великих морів стоїть малий острівець. Ніхто з нас туди не годен зайти, та й ніхто не може відтіля до нас дістатись. А на тім острівці лиш одно село. Порядкує ним громадська рада. Понад ту раду нема вже нікого вищого, ані старшого. Вона надає всі права, вона і суд, і весь уряд. Але жиють у тім селі мужики та й 10 циганів. Що мужики на хліб зароблять, то циган або заробить на ковальстві, або заворожить, або вкраде, або таки серед опівночі на розхідній дорозі зарабує. Так мужики мали господарство, а цигани гроші, вишахрувані і зрабовані хлопам. Але прийшлося настали вибори до громадської ради, а радних було 6. Цигани метнулися поміж господарів, уткнули кожному гроші в руку, давай голос на мене. Та й вибрали мужики до ради самих циганів. Зійшлися циганські радні та й стали радити. Аж один каже, що ми маємо для мужиків вигоду робити? Настановім собі таке право, що буде вигідне для нас. Цигани послухали та й настановили таке право. Ми, каже, люди вільні, у нас кожному воля красти, рабувати і розбивати. А хто би, каже, важився злодія зупинити, то злодій має право такого забити й кари за те немає ніякої. Отаке вийшло циганське право. Люди сміялися, а бесідник говорив далі. Найстарша рада над усіма урядами є в Відні. Та й ми туди посилаємо послів. Якби ми там вислали самих злодіїв, то на коли би до нашої комори злодій підкопався, ми би мусили частувати злодія смаженою солониною та й поставити око горівки, відтак відвести йому крадене добро своїм возом, щоби злодій не подвигався. Але ми там посилаємо панів, та й тому панам гаразд ведеться, а нам кривда. Та коли би ми післали мужицьких радних, вийшло би право для всіх рівне. Люди загомоніли, бо це їм дуже припало до серця. Бесідник підождав, аж трохи гомін унявся і говорив далі. Браття, каже, зачекайте, я зараз і скінчу, лиш іще скажу я слово до того, хто бере гроші за голос, та й до того, хто боїться з нами голосувати. Ти, брате, візьмеш гроші за голос, та й здається тобі, що трохи запоможешся. Але ти вибрав послом пана, твого найлютішого ворога. Пан скине що тяжчий податок зі своїх плечей та й поставить на твої. Та й зрабують у тебе порося, в сусіда корову, в брата кожух, а в сестри ялівку. Відоб'ють собі на тобі, на твоїй громаді, ще й твою громаду і твій край зрабують. Маєш чистий рахунок. При цім слові приступив присяжний до Петра підошви.
торкнув його під бік та й каже: «А видите, куме, куди воно йде?» «А ти, брате, — говорив бесідник, — що боїшся на нашого кандидата голосувати, коби ти так боявся до корчми зайти. Там тобі вирвуть мошонку з грішми, око підоб'ють, чупер вимечуть, а може ще й голову провалять. Але я не видів, аби ти цього налякався та й боявся другий раз до корчми зайти. Як мені скаже урядник із міста, що боїться, то я йому повірю, бо в нього золотий ковнір і 3 звізди. Не послухає старшого, звізди відутнуть, ковнір відпорять, та й уже простий чоловік. Але я мужик, чого я маю боятися? З мужика мене ніхто на цигана не скине, а вже нижчого нема. Хоч би мене і сажею помазав, то я обмиюся та й однакий». «Аж оцей чоловік розповів на вираз», – загудів голос із-під землі. Всі налякалися. Тим часом на підвищенні зараз перед бесідником заскрипіла одна дошка і здіймилася догори, а з-під неї витарабанився Війт Іван Дишлюк. Обтріпав поли сардака, розгорнув чупер пальцями та й каже: «Я боявся старости та й хотів сьогодні виїхати із села, щоби не бути з вами. Але дуже мене скортіло послухати. Тож я сховався під дошки, аби не донеслося до старости, що я був на вічі. Та тепер нехай мене скине з мужика, як годен». Збори реготалися. Розділ 3. По вічу зібралися радні до громадської канцелярії, щоби наказати Петрові Підошві, куди має голосувати. Семен Крук зрікся Коцовиці, а старенький – П'ятки. Петро Підошва вислухав наказу та й каже: «То все правда, що ви кажете, але чого воно саме мене найшло? Кожний гроші брав за голос, лиш я перший маю за дурно». За ним обстав присадкуватий Семен Крук. «Підошві кривда, – сказав, – даймо йому з бюджету 5». Радні згодилися, але старенький не вірив Підошві. «А ну ж, – каже, – возьме 5 та ще злакомиться на ту 50. «Тоді його вб'ємо, – сказав присадкуватий. «Добре, – згодився Підошва, – убийте». «Та й утопити би, – сказав побожно старенький, – бо він дуже сильний та й жиловий хлоп, його тяжко вбити. Я ще тямлю його небіжчика тата. 3 рази забивали, а він усе оживав». «Утопіть, – годився Підошва. «Як буду йти до голосування, приставте до мене хлопа з булавою. Скоро продам голос, нехай мене над річкою на скалі потягне булавою позауш, та лиш оттуда сунусь вглибінь». Семен Крук обібрався супроводжувати з булавою Підошву. Але старенькому повиділося й це замало. «Він дужий хлоп, – говорив побожно до Крука. – Він тебе заможе. На таке діло треба вас 2. «То най ідуть також присяжний кум Юрко, – запропонував Підошва. Така була нарада, та й таки так і сталося. В суботу рано позабирали собі Семен Крук і присяжний тяжкі грабові булави і погнали Петра Підошву наперед себе до міста, до голосування. Дорогою зробилося присяжному жаль свого кума, та й того пішов поруч із ним та почав балакати. А присадкуватий Семен Крук не пускав нічого, лиш ішов ззаду і не обзивався. Як прийшли понад річку, всі 3 неначе змовилися. Зійшли з дороги направо й стали на березі. Це була обривиста висока скала з білого каменю. Під тою скалою не плила, але таки тікала бистра гірська річка. Над нею висіла смеречка,
держачися корінням вершка скали. Другий берег був покритий густим молодим лісом. З-під ніг виривалися малі камінчики, тріскали по скалі, стручували більші камінці і бовтали у воду. «Отут смерті пожиєш», – сказав присадкуватий до підошви. Підошва не обзивався, за нього відповів присяжний. «Дасть Бог, що все піде гаразд». Розуміється, що в місті не пустили підошву до повітової ради, де платили за голос. Відвели його до будинку староства, бо там відбувалося голосування. Підошва пішов до середини, а ті два сперлися на булави та й терпеливо ждали. Як Петро Підошва віддав свій голос, прийшов перед старосту та й каже: «Прошу пана старосте, дайте мені карточку з печаткою, що я голосував на руського кандидата». Староста аж губи закусив од лютості. Коли би так не було більше людей, був би бив Підошву, бо мав 3 причини до злості. Перша, що вибори взагалі зле для нього виходили. Друга, що тупівський виборець перейшов до опозиції. А третя, що той виборець мав іще відвагу так безлично до нього промовляти. Але Підошва наставав: «Давайте карточку з печаткою». «Що ти плетеш якісь небилиці?» – крикнув староста. «Прошу пана старосте», – говорив Підошва покірно, але вперто, «це не є жадні небилиці, це смертельна справа. Мені треба карточки з печаткою, бо мене вб'ють». «Варіат!» – крикнув староста і утік до другої кімнати. Підошва за ним. Уже ловив рукою за замок, але здержав його якийсь піп. «Заждіть, ми вам дамо карточку». Написав карточку, підписався та подав іще одному попові до підпису. Але Підошва конче хотів печатки. Взяли відпитувати. Найшовся один панок, що мав печатку із своїм іменем. То ту печатку і прибили на карточку. Підошва взяв її в руки, виніс на двір і дав присяжному. «Ось де знак, як я голосував». Присяжний обіздрів картку з обох боків, подав Крукові, а цей так само обзирав. «Треба дати до 3 разів прочитати», – сказав Крук, бо з них жоден не був письменний. Стали собі коло дверей і вважали, хто виходить. Побачили попа. «Прочитайте». Прочитав. Трапили на мужика письменного, і той прочитав. «Тепер ходім на місто, пошукаємо письменної дитини. Дитина скаже найвірнішу правду», – сказав присадкуватий, бо ще не був певний, чи не було якої змови. Пішли на місто, надибали малого школярика з торбиною на плечах. «Чекай, щось маємо сказати», – кликали його. Школярик налякався 3 мужиків і почав утікати. «Хлопче, хлопчику!» – кричав і біг за ним присадкуватий. «Чекай! Мама кличуть, щось дають!» Школярик став. Вони прийшли до нього та й подали картку. «Прочитай!» Школярик читав складами. «Петро Підошва голосував на руського кандидата». Підошва відітхнув. Подякували школяреві і пішли. «А що?» – обізвався Підошва. «Шкода було двигати булаву». Хто знає, як би без неї було», – сказав присадкуватий та й розпочав приятельську гутірку. Ніби й не приключилося нічого прикрого межи ними. 1903 рік.
Лесь Мартович. За межу. «Били сте Іваниху?» – запитав суддя Грицька, що стояв босий, з одною ногавицею підкоченою, в сардаці наопашки, з розкуйовданим чупром. З чупру стриміло кілька стебел соломи. Як спав у стодолі, так рано на зорях устав і почимчикував до міста на термін доправа. Намість Грицька відповіла Іваниха. Протиснулася чим борше поміж людей і доти не стала, доки не вдарилася ніжними пальцями до градуса, що на нім стояв судейський стіл. «Бив! Ой, бив мене! Кілько сам хотів! Сапою! По голові, по крижах, по руках, по ногах, де засяг! От прошу, які синці!» «Тихо, бабо! Я Грицька питаю!» Іванисі здавалося, що як Гриць говоритиме, то й його справа. Тому не переставала. «Прошу сензі, він брехатиме, буде казати, що то його ґрунт, що я розчала сварню. А я зараз отут присягаю гола й боса. Тихо, бабо, кажу!» Гриць використав нагоду. Підокрався аж до самого стола і, хитро підсміхаючись, показав пальцем на Іваниху. «Адіть, прошу найяснішого суду. Вона все так, коли вона тут, у цісарському суді. А яка вона дома? Причепиться, як реп'ях кожуха». «Коли ж бо ні, брешете?» – перебила Іваниха. «То ви, розбійник, не кричали сте, що мене заріжете, га? Що?» «Тихо, бабо, бо зараз замкну». «Хіба таке? Не дають говорити». Рясні сльози сперли Іванисі голос у горлі. Грицько аж просіяв. «А де? Маєш право? Таке-с вихвалювалася по селу, я його до суду завдам, до криміналу піде». А він казав, прошу сензі, що суду не боїться. «Брешеш!» «Таки сказав». «Брешеш!» «Люди чули». «Брешеш!» «Тихо, бо я вас зараз обох замкну. Розділіть їх». Два свідки, один старий, сивий, другий молодий, упхалися поміж Грицька і Іваниху. «Бив єсь Іваниху?» – почав урядувати суддя. «Прошу вислухати найясніший сензю. Я скажу, як зайшло. Ще мій небіжчик Дедя, царство йому небесне. Але ж я тебе питаю, чись бив?» «Прошу, пане сензю, а вислухайте ж, бо не знатимете, як зайшло. То все ж за межі». «То моя межа!» – крикнула з другого кінця стола Іваниха. «Оце твоє, знаєш?» І ткнув старому свідкові дулю під ніс, бо до Іванихи не досяг. «Але ж мені не треба, як зайшло, я хочу знати, чись бив Іваниху». «Та же вона каже, що бив». «Але я хочу чути з тебе». «Я її до суду не завдавав. Чого вона хоче з мене? В мене сьогодні робітна днина». «Бив єсь, так чи ні?» «То було на моїй питомій межі». «Бив єсь?» «А коли ж я її бив?» «Я тебе питаюся». «Аби вона так ногами збила при сконані, дай Господоньку святий. Та де ж я її бив?» «Замахнув їмся з пару раз сапою, бо то на моїй межі, я сапав тоді бараболю». Іваниха примкнулася поміж свідків та й заломила руки. «Йой! А він що каже? Та же він бреше, не слухайте його». «Пишіть», – сказав суддя до писаря. «Обжалований не почувається до вини. Буду вас слухати», – звернувся до старого свідка, «аби сте правду казали. Якся називаєте?» «Прошу найяснішого суду, я не зволяю, аби він говорив. То її свідок», – протестував Грицько.
Що знаєте? Допитувався суддя свідка. Усе знаю, бо я з її дедем у супрязі був. То діялося не тепер, давненько, ще голодних років. Небіжчик мав пару волів ласіїв, а я мав пару волів голубих. Іваниха. А як же, а як же? Грицько. То її свідок, я поставлю свої свідки. Іваниха. Твої свідки пияки. Грицько. Най ціле село прикаже. Свідок. Я мав ґрунт на сіножатях. Тепер здав їм уже на сина. Най він газдує, бо моє сьогодні-завтра. Лопата та й ано до дучі. А небіжчик мав ґрунт на теплицях, таки межа в межу з його дедем. Але газди жили в злагоді. Де-то хто давно чув за таку суперечку, як тепер. Гріхи, нічого лиш гріхи. Мені вже на 70-й переступило, але моя нога ще не була в суді. Аби сюди ніхто добрий не заходив. А де ж? Така божа днинка, хто мені сьогодні за днину заплатить? Чи ж то не ліпше в мирності, в злагоді? Своє пантруй, але чуже не руш. Іваниха. Чуєш, що старий чоловік кажуть? Грицько. То ти мене нарушила. Іваниха. То мого деді межа, я на то свідки кладу. Грицько. Щось я тобі в твої свідки, я маю свої свідки. Свідок. За своєю працею серце болить. Іваниха. Ой, болить. Грицько. А мене ж не болить? Свідок. Але чуже гріх нарушати. Іваниха. А що? Грицько. Свідок. 16 рік я був з її дедем у супрязі. Щороку я те поле орав, але сварні ніякої не було. Межу ніхто не рушав, ані її дедя, ані його. Худібка, коби здорова паслася, бо проше найяснішого суду давно було широко, ніхто за межу не дбав, а тепер тісно, дуже тісно стало. Суддя. Тут Іваниха завдала до суду Грицька за образу гонору, що її бив сапою. Знаєте, що за те? Свідок. Усе знаю. Чи то лиш омраза гонору, а Божа омраза? Та же вони вже 14 рік. Іваниха. 15. Свідок. Може й 15, отої, показує руками. Гріх від Бога, а від людей сором. Суддя. Були сте при тім, як він її бив? Свідок. Що ви говорите? А де ж я міг при тім бути? Та же я вже 3 роки як не виходжу в поле. А зрештою, хоч би там і був, та де би я йшов на головництво? Я, Богу дякувати, вже 5 літ за жодну сварню не свідім. Але оця молодиця прийшла оноді до мене. Як зачала заводити, як зачала плакати, Господи, Твоя воля. Вуєчку, каже, впадайте на Бога, будьте мені за свідка, бо на тій межі буде колись забійство. Або, каже, він мене із світу зжене, або я його. Та й я став їй за свідка. А чому ж би ні? Та же я з її дедем 16 рік у супрязі був. Другий свідок то ж само знав. А свідком він був тому, що Грицько наважився його також зі світу зігнати. Суддя пояснював Іванисі, що обида честі, аби підходила під австрійський карний закон, мусить бути або при 2 свідках, або на публічнім місці. А що тут ні одно, ні друге не було, то... Іваниха.
Та же він мене трохи не вбив, та ще й на моїй межі. Грицько. То моя межа. Іваниха. Прошу сензі дати йому фрику, бо ніяк буде на дорозі показатися. Та же він, як узяв до мене сапище, як мене хомнув по голові, то я трохи в лежу не впала. Грицько. Йой! Метнувся сперед стола поміж люди та до сіней. Відти ніс сапу, ваги зо 3 кілограми, на держаку, довгім у хлопа. Не міг борзо пропхатися поміж людей. А прошу, газди, а проступіться ж. Газди поволі проступалися. Ану, трохи набік, сапу чоловік несе. Один одному подавали. Ади, прошу найяснішого суду, подивіться, та тут є чим бити, та це легке, як перце. Спосібна дуже сапа, говорив Грицько, поставивши собі сапу на обі долоні та й підтрясаючи неї, наче дитиною, аби не плакала. Але суддя викликав уже другу справу. Заплакана Іваниха і сіяючий з радості Грицько мусили вже йти додому. Якийсь газда з-під печі став на пальці, витягнув шию і дивиться понад голови на ту сапу. Що гадаєте, Зелізє? Якби так порядно ковтнув по голові, добрий би знак зробив, говорив до свого сусіда. А ще як у яку годину, відповів сусід. 1899 рік. Лесь Мартович. Війт. Розділ 1. У двох хатах, що стоять у сусідстві канцелярії громадської, налякалися. В одній теля, а в другій пес. Теля бекнуло та й скочило прямо на пліт, і було би пробилося на колик, якби Аничка не вибігла з хати та не нагнала його на город. А пес гавкав і рвався з ланцюга, неначе побачив би чорта місячної ночі. Такого ляку нагнав звірятам Війт Степан, що в канцелярії заговорив страшно грубим і сильним голосом до радних. Як Війт заговорив, то двері дрижали, а вікна дзеленькотіли, неначе від бурі. Самого Війта боліли вуха від його питомих слів. «Я вже не витримую цій біді», – гудів Степан. «Уже знов наложили на мене кару 20 левів. Просив я вас, панове радні, най я скину із себе це чортівське, вибачте за слово, війтівство. Та не можу вас цього допроситися. Тепер беріть та знов складайтеся на цю кару». Радні поглянули один на одного, та й крадьки заохочували себе, щоби котрий сказав: «Не наша провина, і не ми маємо покутувати». Поглянув і Війт на радних, і доразу порозумів їх думки. «От куда воно», – сказав. «Тепер ви мене не знаєте, а як прикро, то пхаєте мене всюди наперед. За то, що заложили ми читальню, кара на мене. За то, що зробили вечорниці в читальні, кара на мене. І за то, що скликали віче, кара на мене. А тепер за то, що Рада ухвалила писати до урядів по-руськи, кара на мене».
Це почитував Війт, неначе вивчену лекцію. Радні поспускали голови, бо виділи, що правда на Війтовім боці, та ніхто з них не мав відваги пристати на те, щоби за Війта заплатити, бо боявся нарікання від других, що «А дивіть, куме, через вас та ми тільки втратні». «А ви собі це в лексі не майте», – загудів Війт, допевнившись, що його слово переконало радних. «От ідуть вибори. Не виберете мене на виборцю, то наложить староста кару. А виберете мене, то знов буде кара за то, що не голосую так, як староста хоче. Хіба мені враз із хрунями на пана голосувати?» Радні посумніли, бо чули правду Степанових слів. Але ніхто з них не знав ніякої поради. «Та же ми видимо, що біда», – зважився відозватись один із радних. «Але скажіть нам, куме Стефане, де нам тої поради шукати?» «Хіба у ворожки», – завважив один із молодших. «За пораду я вам нічого не скажу», – відповів Війт, «бо я вже радився всюди, де міг, та й ніхто мені ради не дав. Ходив я по адвокатах, ходив по комітетах, писав до Львова, писав до Відня, а староста таки мене карав та й карає. Був я вже в самого намісника у Львові та жалувався. За таке і за таке мене староста карає, а намісник мені каже, то неправда, бо за таке не вольно карати. Та й радьтеся тепер у кого хочете. Лиш я вам одно маю сказати, що гріх і за мене. Відки я маю за всіх поличники брати? Та ж і ви, куме Петре, та й ви, куме Василю, ви ще статніші господарі від мене. Побудьте, но й ви трошки Війтом. Най буде в нас за рядом щороку інший Війт, бо на одного то затяжко. Тепер усякий починав своє говорити, а всі годилися на те, що біда та, що мужикові тяжко з панами боротися. Ця нарада була би закінчилася тим, що Війтові позволили би пристати межі хрунів, бо галицькі політичні власті вже не одну громадську раду таким способом і зломили. Але з багна того вирятував їх бодай на короткий час Іван Хворостюк. Це був найстарший чоловік із радних, дуже штудерний і хитрий на розум. «А моя рада така», – говорив Іван Хворостюк храпливим і слабим голоском. «Коли вже кожний Війт мусить бути караний, то треба так робити, щоби йому та кара не вадила. Я не туди говорю, аби ми за нього платили», – додав Хворостюк, побачивши, що його радні зле порозуміли. «Лиш я туди говорю, аби Війт і мав кару, й аби ніхто не платив її, та й аби кара була заплачена». Тепер радні зацікавились, перестали межі собою розмовляти та слухали уважно Хворостюкових слів. А Хворостюк відкашлявся і говорив далі. «Ви мене питайтеся, чому Війт боїться кари? А я вам скажу, бо має звідки заплатити, є над чим пошукати. А якби Війт нічого не мав, то би ніякої кари не боявся. Добре кажу чи зле?» – запитався Хворостюк цілої ради. «Правду кажете», – відповіли всі гуртом. «От таке же й це», – говорив Хворостюк. «Виберім такого Війта, що не має нічого, то й ніякої кари не буде боятися. Але хто межі нами такий, що нічого не має?» Радні поглянули один на одного та й допевнилися, що такого межі ними нема. Це вони сказали Хворостюкові. «Я той сам виджу», – говорив Хворостюк, – «що на кожнім можна пошукати кари. Але й на те я рада. Ви мене питайтеся, яка, а я вам скажу». Іван Хворостюк підніс кулак догори та й говорив поволі та з притиском кожне слово. «Скиньмося, панове господарі, всі, як ми тут є,
зрадних та й вибираймо нову раду. А до нової ради кладім нашого громадського пастуха Петра Коваленка. А відтак вибираємо ми Петра Коваленка на начальника нашої громади. Отака моя рада, скінчив Іван Хворостюк і спустив кулак у долину. Хоч як ця рада здавалася радним чудною і смішною, отже вони таки по довгім балаканні згодилися на те, що Хворостюка треба послухати. Розділ 2. Коли староста дізнався, що ціла рада зрезигнувала, то не тільки нічого проти того не мав, але ще й утішився. Та громадська рада була в цілім повіті найтвердша та й при жадних виборах не йшла старості на руку. Староста боявся, що при цих виборах польський кандидат перепаде. Тимто мав надію, що як настане нова громадська рада і новий війт, то староста зможе вибрати таких виборців, яких йому треба. Тому-то староста зарядив вибір до громадської ради дуже борзо. Так борзо, що громадяни боялися, що не зможуть вибрати Петра Коваленка до ради. Петро Коваленко нічого не мав та й ніякого податку не платив. Мешкав він собі на громадській толоці в солом'яній буді. Аби мав право бути радним, війт доніс до старости, що Коваленко побудував на громадській толоці нову хату та що повинен платити податок. Могло, отже, таке статися, що заки Коваленкові виміряють податок, то буде вже по громадських виборах. Але тут вийшло переслідування громаді на користь. Через те, що ця громада все йшла при виборах проти польського кандидата, ненавиділи її всі уряди. Податковий уряд мстився на ній при всякій нагоді і старався кожного громадянина знищити протизаконними податками. Та й цим разом польські урядники в австрійськім уряді, котрі привикли всяке право топтати ногами, не позабули про свій патріотичний обов'язок переслідувати чесну громаду. Таки незабаром вимірив податковий уряд Петрові Коваленкові домовий податок, найвищий, який було можна. А з Петром Коваленком отаке було. У Приставськім лузі, що перед громадською толокою, із середи на четвер дерся соловей цілісіньку ніч. Десь на зорях і здрімалося йому, але він усе був певний, що перший звістить днину. Тому повернувся на галузці хвостиком до сходу сонця, приплющив очі і сховав головку під крильце. Отже, заспав. Збудилася Зозуля. Дивиться, аж світає. Сама своїм очам не повірила. Аби соловей сьогодні заспав, думала, це не може бути. Але ж ні. Зорі поринають у голубім небі, тихий вітерець потягає, дерева стріпують зрошеними листочками, настає Божа днинка. Замахала злегка крильми Зозуля, втворила дзьобок і кук не докінчила своєї співанки. Думка в неї була така, що якщо до чого, як іще ніби не день, то скаже: «Я лиш собі так, позівала». На голос Зозулі прокинувся соловей і таки задеревів на галузці. Ще йому таки не лучилося, аби Зозуля його випередила. Скочив, як попарений, обернувся головкою до сходу сонця і запищав не своїми голосами, неначе хотів своїм лящанням викинути всім із пам'яті те, що Зозуля вже обзивалася. Засоромилася Зозуля, що втратила таку нагоду, аби перевищити солов'я, та й не кінчила вже свою співанку, але зачала її наново. Та зовсім без причини посперечалися соловей із Зозулею. Ні він, ні вона не звістили днини, але зробив це інший птах.
Цим птахом був Петро Коваленко. Він уже від півгодини гойкав по лузі на корови і ялівник, відганяючи їх на толоку. Скакав за неслухняними телятами босими ногами через рови та чіплявся на корчі веретою, що мав її на плечах намість свити. Як скакав через рови, то придержував правою рукою торбину, бо мав у ній півхліба, 3 головки часнику, 5 яблук і трохи сиру в капустянім листку. Коли пригнав худобу на толоку, перша його річ була оглянути буду та позатикати соломою діри, щоби не протікало. Відтак сів собі під буду, заклав ноги під себе, обернув торбину на придолок і вийняв їжу. Зняв капелюх, перехрестився та став харчувати. Ледве сонце підбилося вгору, а Петро Коваленко з'їв чверть хліба і 1,5 головки часнику. Аж ось ідуть прямо на нього 2 присяжні. Один несе нову свиту, а другий чоботи. Порівнялись. Слава Богу! Слава навіки! Ану, Петре, взувай чоботи та й одягай свиту. Годі тобі все на толоці за худобою назирати. Іди трохи на село, та й війтуватимеш, говорить один присяжний. Петрові застиг хліб у руці. Роззявив рота, витріщив очі та й мовчав. Що один присяжний говорив, то другий договорював, а Петро таки нічого не міг розчовпати. Не було ради, мусили присяжні на будучого війта таки добре накричати. «Одягайся, сякий такий сину, бо як тебе спражу бучком, та й шкіра трісне». Петро зложив руки на груди та й заговорив тремтячими губами. «Люди добрі, змилуйтеся! Що це на мене за напасть? Чим я провинився?» Присяжні на те не зважали. Таки мусив Петро взутись і одягнутися. Один присяжний лишився при худобі, а другий пігнав Петра наперед себе. Відколи Петро жиє, ще ніколи так не налякався, як того дня. Розділ 3. І вибрали Петра Коваленка війтом, а він іще не розумів, що з ним діється. Аж як дали йому громадську печатку, то тоді йому трохи в голові прояснилося. Старий війт Степан мав до нього промову. Він не говорив, але бив Петра грімкими словами. «Уважай, мой, Петре, уважай! Ти знаєш, що ти тепер?» Петро спустив очі в долину. «Ти тепер найстарший у громаді», – гримів Степан. «Що ти скажеш, так має бути, а всі тебе мають слухати. Але ти ніякої кари не бійся, бо ти на те війт у нашій громаді, аби тебе карали. А як тебе покарають? Кажуть тобі гроші заплатити. А ти відки даш? Свити з тебе не візьмуть, бо не твоя, вона наша, громадська. Як своє відвійтуєш, то маєш отут до канцелярії принести свиту і чоботи, та й віддати назад громаді». Та й Іван Хворостюк мав до Петра промову. «А за громадою обстань», – говорив Іван кашливим голосом. «Най тебе тепер ніщо не обходить, ти лиш собі дбай за громадою. Печатки нікому не дай, ані не дай свої руки на таке діло, що громаді шкодить. А при виборах голосуй заєдно на нашого мужицького кандидата. Не зрадь громади, аби тебе й на вогні пражили. Бо як зрадиш, то не маєш чого до села вказуватися, бо тебе заб'ють», – доправив один молодший радний. А Петро Коваленко так відповів. «Я, панове господарі, своє право розумію. Я маю служити громаді. Я був пастух, хто пильнував людську худібку, най кожний скаже. Мені за худібкою так було жаль, як за рідною дитиною, не гріх і побожити.
А тепер сам собі суджу, панове громадо. Усічіть мені голову на порозі, як гадані сорокатій, коли б я громаду зрадив. Так Петро Коваленко настав війтом, покинув свою буду та й перенісся на мешкання до громадського арешту. Розділ 4. Який із Петра Коваленка був війт? Ви виділи, коли маленького котика, що кожного пса боїться? Але як такого котика притисне пес у куті так, що котик не має куди втікати, то він і очі видряпає псові. От так же й Петро Коваленко. Він усіх боявся. Боявся кожного чоловіка, кожної баби, а може, чи й не кожної дитини в селі. Про жандармів та панів то й згадувати нічого. Їх кожний боїться, не то Петро Коваленко. Та зате Петро Коваленко додумався до того, що він на те війтом, аби його кожний лайдак з міста нападав, а він щоби боронився. Через ту вічну суперечку з панами в місті так роздратувався Петро Коваленко, що, може, з жандармів або урядників хто й хотів із добрим словом до нього підійти, а він усе-таки нікому не вірив та, як лиш міг, робив наперекір. Не раз, бувало, прийде жандарм до села та жадає від Коваленка печатки, як ознаку, що відбув свою патрулю. Та Коваленко не дав. Жандарм дивувався. «Чому не дасте печатки?» – говорив. «Коли ви вірите, то прочитайте, що то на ніяку зраду». Якби я читати знав», – говорив Коваленко, – «то я би панів не боявся, лиш пани мене». Не було ради з Коваленком. Приходила на нього кара за карою, а він тільки всміхався та приповідав. «Буду мені не зліцитуєте, свиту не заберете, а арешту не боюся, бо заєдно мешкаю в арешті». Незабаром прийшли вибори на посла. Староста наказав, аби кожний війт був виборець. Це Коваленкові й не треба було наказувати, бо громада вже давно постановила післати Коваленка виборцем до голосування. Став Петро Коваленко виборцем. Дали йому карту голосування, а громада виписала на карті руського мужицького кандидата. Як ішов Коваленко до міста, то йому наказували: «А вважайте, війте, аби пани вам карту не вкрали, або щоби не приписали польського посла». Не треба було Петрові Коваленкові 2 рази наказувати. Пішов перед панів із таким завзятком, що як кара, то кара, як кримінал, то кримінал, а свого не попустить. При комісії виборчій був і староста, були й комісари, жандарми, ще й пани з ради повітової. Видирали Коваленкові карту, пхали другу, якийсь його і по спині потяг, але Коваленко не подався. Не злакомився навіть на гроші. Як прийшла на нього черга голосувати, то Коваленко вийняв карту, розложив її та й тицнув самому старості під самий ніс. «Дивіться, пане старосто, що я голосую на руського посла». Староста збентежився. «Не можна показувати», – сказав, – «бо це тайне голосування». «Я не маю з чим таїтися», – відрубав Коваленко. «А ви, пане, вважайте, аби сте голос не вкрали, бо як кара, то кара, як кримінал, то кримінал, а я свого не попущу». Хоч викинули Коваленка за двері, але руський посол перейшов. По виборах довідався староста, на який то спосіб став Коваленко війтом, то й зараз його з війтівства скинув. А все-таки Петро Коваленко, хоч за такий короткий час, і прислужився громаді. Громада за ті його заслуги дарувала йому свиту та й чоботи. Пішов Коваленко назад пасти худобу, та вже й забув за своє війтування. Лиш часом, як розлютився на яке теля, то кричав:
Та ти, дурне теля, мене не слухаєш? Та ж я громаді служив. Я, бідний невчений пастух, та обстав сильно за громадою. А що би було, якби я був учений та й маючий господар? Тоді я взяв би панків у крипи, що змикали би передо мною, як теля у сіянок. 1903 рік. Лесь Мартович. Винайдений рукопис про Руський край. Переднє слово. Недавно тому увінчалася праця філологів величавим успіхом. Винайдено древній римський рукопис, котрий безспірно розповідає про наш край. Без сумніву, рукописів подібного змісту мусило бути більше, та вони, мабуть, погинули всі через те, що новітні народи не розуміли їх і мали ті дивовижні фантазії, котрими і наш рукопис грішить, за щось негідного передання пам'яті нащадків. Наш рукопис, котрий ми недостойною рукою зважилися на руський язик перевести, має в собі також багато таких фантазій. Однакож, попри то, подає деякі прикмети нашого краю і народу, з чого можна заключати, якою великою культурою дихала в ті давні часи наша рідна сторона. Не все далося дословно перевести, а слова «мусікус», «паннус», «попус» лишили ми зовсім не переведені, через те, що не могли поняти значення їх. Отож, перевід. Десь там далеко-далеко на півночі, за лісами, за горами і за скалами, є країна для своїх же жителів ворожа. Ні виноград, ні дерево оливне там не прозябає. Ріки й озера покриті через більшу частину року сивим мертвим льодом. Ліси та й луги не оживлені співом різноперих птиць і гамором звірів. Стоять ті ліси понурі і недоступні, дерева їх позагортані у грубі кори. Земля їх вислана зів'ялим листям. Проживають у них дикі воли, що живляться тим листям. А котора звірина або котора птаха заженеться необачна від нас ту країну, то, поражена безнадійним овидом тої країни, з остраху тікає назад до нас. Отже, проте жиють там люди, що їх, мабуть, воєнне ремесло або що в давні часи туди загнало, та й вони не могли потрапити назад між люди. Не мають вони багато втіхи, бо природа надто вже неприязна. Голубе небо не розвеселяє серця тих людей, а бог Аполлон їздить своєю колісницею понад густі й чорні хмари, що пожирають сонячні промені. Та боги винагородили жителям тої країни непривітне життя в інший спосіб. Дали їм мудру і робочу скотину, що працює сама без погону. Ця скотина зветься мусікус. Подорожники, котрі величаються, що були в тих краях, розказують про мусікусів чудні речі, що їм і повірити годі. Отже, ми чули на власні вуха від одного, впрочем, дуже достовірного, оповідача, як він клявся на все найсвятіше, оповідаючи чудні і дивовижні речі про тих мусікусів.
Чи раз доводилося нам і нашим товаришам та й приятелям чути оповідання високопоставлених осіб, котрих воєнне ремесло аж у тії краї загнало? Оповідачі часто один за одного нічого не знали. Оповідання ж їх у найменших майже дрібницях годилися. Нам взагалі не довелося почути суперечностей в оповіданнях об тих мусікусах. Ті мусікуси з обличчя дуже ніби схожі на людей. Вони ніби і справляють собі одіж, і ходять у ній, будують навіть собі хати. Що більше, мусікуси ті ніби і говорити знають, і називають людей паннус або поппус. Одначе, хоч не можна сумніватися, що Юпітер усякий скот обдарував бесідою, то не можна і йняти віри, щоби скотську бесіду розумів чоловік. Отже ж оповідачі, звіщаючи про це, клялися страшними клятьбами, що воно правда. Розповідають дальше, що ці мусікуси приносять людям велику прислугу, більшу, як нам коні або воли, або мули, або осли. Тільки м'яса з тих мусікусів не їдять, кажуть, що дуже тверде і несмаковите. Ці мусікуси ніби орють і сіють і збирають збіжжя, а зібране віддають людям, собі ж нічого не лишають, як хіба тільки щоби жити, більше ніколи, менше дуже часто. Ці мусікуси жиють ніби по сполу з кіньми, волами і вівцями, та й дбають також про них більше, як про себе, бо збіжжя те, що не дадуть людям, то дають коням, або волам, або вівцям, собі ж нічого не лишають, як хіба тільки щоб жити, більше ніколи, менше дуже часто. Через то ці мусікуси запрацьовуються на смерть, і смерть завсіди находить їх при роботі. Прирівнюють їх пильність до бджолячої або муравлиної. Та тут тільки є та різниця, що бджола або мурашка боронить чоловікові відбирати собі своє добро. Мусікус же сам охотно віддає все своє чоловікові, собі ж нічого не лишає, як хіба тільки, щоби жити. Більше ніколи, менше дуже часто. Отож чоловік нічим не журиться, бо мусікус усе для нього приготує. І збіжжя, і молоко, і м'ясо, і воли, і коні, і вівці. Сам усе з власної волі віддає, і тим лишень живе, щоби чоловікові допомогти. До світа, ще в нас і птаха не встає, мусікус же схоплюється, будить коні, воли і вівці, щоб ураз іще до сходу сонця добре наробитися. Кажуть, що мусікус роботою тільки й жиє, та й що, якби його спер від роботи, так він би помер на безробіття. Мусікуси ховаються парами. Самець і самиця звивають собі кубелечко та й будують мешкання для коней, волів і овець. Будують і задля себе соломи із глини низькі й тісні мешкання, для коней же, волів і овець просторі будівлі з дерева. Така би то ніби ласкава і добросердна скотина той мусікус. Єсть у тім краю один місяць у році, в котрім не можна працювати. Одно тому, що дуже короткі дні, а друге тому, що спадають великі сніги. Під цю би-то пору паруються мусікуси і плодяться. Самиця не висідає молодих яєць, але родить їх живими, найчастіше лише по одному, однако ж трапляється, що самиця родить по двоє або й по троє молодих. Молоді, як тільки беруться ходити, оказують велику охоту до роботи. Зате мають уроджений жах перед чоловіком. Доста тільки, щоби чоловік показався, так молоді підносять великий крик, плачуть, голосять і, трясучись, тікають у розтіч на всі боки. За роботу беруться молоді, як тільки трохи підростуть, і багато їх іще замолоду вмирає з тяжкої праці. Живиться ж мусікус недоїдками, віддає іменно все збіжжя людям, волам, коням і вівцям, а собі лишає самий послід. Послід той мочить бито в воді, або квасить, або навіть і варить, бо із вогнем
бито вміє обходитися, і так споживає. Їсти – їсть, однако ж перед сходом сонця або по заході, бо дниною через роботу немає коли їсти. Кажуть, що ніби мусікуси і гроші заробляють. Така-то понятна скотина. Іменно продають вони буцім ті землеплоди людям, що лишають собі до життя. Продають буцім також людям ту домашню скотину своїх товаришів, що допомагають їм у тяжкій роботі. Отож відривають собі та й своїм молодим поживу від рота. Самі ж страшенно голодують. І міняють ту поживу й своїх робочих товаришів у людей на гроші, бо ніби дуже люблять коштовний і блискучий метал, наче сорока або крук. Ті гроші, однако ж, по якимсь часі вертають назад людям. Та на це мусять люди вживати всіляких дивних і хитрих способів. Ми чули лишень про 3 такі способи, а є їх ніби більше. Та й дивувалися дивним дивом, слухаючи про них, і годі нам було повірити цьому, хоч як оповідачі впевняли нас, що це правда. Перший спосіб такий. Люди передають мусікусам маленьку карточку папіруса, в котрій, мабуть, є таємна сила. Тоді всі мусікуси, несучи гроші в кулаках, сходяться і, плачучи, репетують і дрижачи, віддають коштовний і блискучий метал людям на вжиток. Цей спосіб зветься адміністрація. Другий спосіб такий. Люди витискають із збіжжя мусікуса руками ж мусікуса дивне піло, заправляють його пекучими зелами, сіркою і солею так, що піло те дістає дуже пекучий і палючий смак. Мусікус буцімто віддає за те піло свої гроші людям. Або знов, коли мусікус, віддавши все збіжжя людям, голодує, тоді люди подають йому всілякі відпадки, беручи за те в нього гроші. Цей спосіб називається індустрія і торговля. Третій спосіб такий. Люди будують по оселях мусікусів руками ж таки мусікусів великі будівлі та вішають усередині всілякі блискучі предмети зо скла, нерідко також із срібла, золота, міді і заліза. Запалюють там свічки, дзвонять у великі дзвони, на голос котрих збігаються мусікуси часто з дуже великих віддалень. Біжать на голову, задихані скорим бігом, і по дорогах тручаються, б'ються і калічаться, бо кожний хоче перший убігти до тої великої будівлі. У тих будівлях люди вбирають на себе маски, виправляють усілякі дивні скоки, викрикують цілу купу незрозумілих слів і дзвонять притім раз у маленькі, то знов у великі дзвони. Цієї штуки навчилися, мабуть, тамошні люди від греків, у котрих, як звісно, театральне мистецтво високо стоїть. Мусікуси на вид такої акції так страшенно забуваються, що тратять притомність і мимохідь наслідують голос і рухи актора. До таких отуманених мусікусів підходять люди та й відбирають від них усі гроші. Цей спосіб зветься культура. Ще чудніші дива розповідають про тих мусікусів, так що, послухаючи, не хочеться своїм вухам вірити. Ось ми тут перекажемо все, що тямимо. Люди буцімто приучують цих мусікусів і до воєнного ремесла. І мусікуси бто настільки мають розвинений змисл нюху, що пізнають по запаху котрий свій чоловік, а котрий неприятель. Мусікуси сповняють ніби службу рядових вояків, а люди – сотників і вождів. Ці мусікуси ніби дуже мужественно борються, сміло нападають на неприятеля, незважаючи ні на біль, ні на чорну смерть, і радше гинуть від неприятельської зброї, ніж би мали в соромлячий спосіб піддатися або втікати. Люди беруть мусікусів до війська в дуже дивний спосіб. Висилають до їх осель кілька карток червоного папіруса,
в котрій, мабуть, також є таємна сила притягаєма. На це сходяться всі мусікуси, вибирають уже дорослих молодих самців, здирають із них одежу та й голих, окривавлених і розхристаних відводять силоміць до людей. Притім усі мусікуси з цілої оселі підносять страшенний, серцероздираючий рев, і скажений плач, і нарікання. Голосіння їх розлягається на кілька миль навкруги. Достоту, наче б на них найшла страшна смерть, розносяча заразлива пошесть, або наче б усі були смертельно ранені, таке голосіння підносять. Самці й самиці з розпуки б'ють головами до дерев і до каміння, рвуть на собі волосся і одіж, отже таки проте однако супроводжають силоміцю молодих самців, голих, дрижачих із переляку, поміж вояків, щоби вони своїм здоров'ям і життям боронили людей. Будуче покоління, наші нащадки, он кілько звісток про те чудо, тих мусікусів, задержала для вас слаба наша пам'ять. Чи все воно правда, що розповідають про тих мусікусів, годі знати. Одначе ми думаємо, що може і не все, але ж таки багато є тут правди. Коли можуть бути центаври, сирени і прочі чудовища, то чом же б і таким мусікусам не бути десь на світі? Адже ж боги не тільки добре і красне сотворили, але сотворили також усяку дивну і страшну погань. А хто ж годен збагнути далеко і глибоко сягаючи замисли богів? Не один чудується, чому це або те так є, а воно в богів найзвичайніша річ. Дехто думає, що мусікуси – це також люди, одначе цьому не може бути правда. Невже ж може бути, щоб людина людину ж, бо себто брат брата, бо всі ми браття, зважилася так оскорбляти і понижати, щоб людина людині зробила таку пакість? А з другого ж боку, чи може бути, щоби людина дала над собою так знущатися, та й не скинула із себе ганьблячого ярма? Адже всім нам відома древня історія нашої імперії, який бунт і яку різню справили невільники, коли стало їм тісніше жити. Справді, коли мусікус чоловік, за кого ж нам мати тамошніх людей, що ніби мусікуси кличуть їх паннус або попус? Або де ж це може бути, щоби чоловік допускався такого звірства і так зневажав свого ж брата? Дійсно, наколи мусікуси люди, так тамошніх людей уважати б нам хіба за скажених вовків. А вже ж, боги не коїли б людям такого лиха, та й не поганили б так людської природи. 1897 рік. Лесь Мартович. Стрибожий дарунок. Розділ 1. Як і змилувався найстарший божок Перун над бідним своїм народом, то закликав до себе молодшого божка Стрибога та й каже до нього: «Стрибоже, ти в мене права рука. Ти в мене так, як у царя найстарший міністр. Не раз ти мені в пригоді ставав. Коли я, бувало, зайшов у таку халепу, що не знав, який ряд дати народові,
то ти вмів так закрутити, що й вовк був ситий, і коза ціла. Бо нарід хоче заєдно від нас із неба якоїсь правди, а не розуміє, що як сам собі правди не зробить, то завсіди буде кривдний. Отепер я, Стрибоже, якраз у такій халепі. Бідний мій нарід докучає мені віддавна просьбами та молитвами. Я мушу щось для нього зробити, хоч про людське око, бо вже зачинає на мене нарікати. Та боюся, що ще забереться під іншого божка. Для цілого краю не можу нічого вдіяти, бо не хочу мішатися до політики, та й таки ніяк мені зачіпатися з тими, що над народом панують. Але для одного села та й можна. Є в горах село Смеречівка. Воно зовсім відбите від світу. Дороги туди нема, а дістатись до нього треба брести 24 глибоких річок. Нема там ні школи, ні пана, ні жадного уряду. Тим-то я думаю, що нікому нічого не завадить, як я в Смеречівці зроблю народові вигоду. А на мене потім ніхто не сміє нарікати, бо я скажу, зробив я усе, що було треба. Здаюся на тебе, Стрибоже, як на самого себе. Іди ти до Смеречівки та зроби там для людей усе, що собі лиш забажають. Так говорив Перун, а Стрибог його послухав. Злинув, як птах, і вітром спустився з неба на землю. А як уже заздрів Смеречівку, то погадав собі: «Гай-гай, щастя моє, що я божок, та не потребую ні ходити пішки, ані їхати возом. А то би я через ці стежки та річки ніколи не оглядав Смеречівки, хоч би й запросили до попа на весілля». Розділ 2. Як уже з'явився Стрибог у Смеречівці, то люди дуже налякались, і одні стали втікати, а другі ховатися. Люди думали, що це комісар який, бо Стрибог сіяв, неначе ясний місяць, тому й боялися його. А ще дужче боялися тому, що не знали, від чого такий комісар. Бо то є один комісар, що перед ним ховають тютюн, другий комісар, що перед ним ховають сіль, третій комісар, що перед ним ховають дрова з камарального лісу, четвертий комісар, що перед ним ховають дещо є в хаті. А що перед цим комісаром ховати, люди не знали, та тому так боялися. Зміркував божок, що воно за причина, та й став людей успокоювати. «Люди добрі, стійте!» – кричав. «Я не комісар, я божок, не маєте чого боятися». Узяли і люди один на одного гукати. «Не бійтеся, це не комісар, це божок». Але не всі так зараз і повірили. Якийсь там крикнув: «Що за божок? Може, чортяка?» «Нехай і чортяка, але не комісар». Це вже зовсім утихомирило громаду. Тому все, що жило, пішло за Стрибогом. Люди стали собі на майдані коло громадської канцелярії, а Стрибог знявся трохи вгору та й отак промовив: «Слухайте, смеречівчане та смеречівська громадо! Я є божок Стрибог, а мене прислав сюди найстарший божок Перун, той, що громами б'є, а блискавками палить. Перун переказує вам отаке. Змилувався я, каже, над смеречівчанами, та й вислухав їх молитви. Кажіть, що хочете, а все вам так станеться, як собі сьогодні передо мною, Стрибогом, забажаєте. Лиш не жадайте ніщо політичне, бо не вольно». Громада загула та й нараз утихла. Стрибог ждав не діждався. «Чому ж не говорите?» Війт підійшов до Стрибога та й поклонився йому аж до ніг. «Прошу, каже, ласки найстаршого бога Перуна та й вашої. Ми боїмося,
чи через те не будуть більші податки? Стрибог запевнив, що ні. Тепер громада зашуміла і заговорила. Так дуже не шумлять і бджоли в рійку, ані не кракають ворони на вітер. І слова не можна було зрозуміти, такий щинився гамір. Аж один мужик із середини голосніше понад усіх крикнув: «Нам би камеральські ліси назад вернути, аби були наші, як із предковіку». Але Війт йому заперечив. «Брав бись!» – крикнув. «Та то цісарське!» А якийсь мужик із гурту доправив. «Диви, який розумний! Йому якраз, бо має про камеральським леваду!» Стрибог же аж підскочив. «Не можна!» – каже, «бо то політичне!» «Політичне!» – повторила громада, та й заспокоїлася цим словом, хоч не розуміла його. Знов громада зашуміла і знов загула, але до пуття не могла ніяк дійти. Стрибогові навкучилося, дожидаючи, став уже допитуватися, але нічого не міг допитатися. Аж один чоловік, Семен, той, що знає худобі кров пускати, вийшов наперед, поклонився Стрибогові до землі та й каже: «Прошу ласки Перуна та й вашої, це нарід незгідливий. Вони отак і до суду віку на одно не згодяться. Найліпше кожного зокромішне в канцелярії запитати». «Кум Семен правду кажуть», – притакнула громада. Розділ 3. Стрибог послухав. Зайшов до канцелярії, сів собі за стіл та й дожидав. Тим часом під дверми стовпилися люди, бо кожний хотів увійти перший. Врешті кум Семен переміг інших та й улетів до середини, хоч йому в глоті трохи чуба нам'ято, та й лице подряпано. «Що ж собі жадаєш, чоловіче?» – запитався його Стрибог. Семен низько поклонився. «Я би собі жадав сказати вам щось потихо», – відповів і оглянувся боязко навкруги. «То приступи ближче». Семен підійшов потихеньку на пальцях, як кіт. «У мого сусіда Петра, – шептав до Стрибога, – є пара красних воликів. Я би собі то ті волики жадав». «Нащо ж тобі в сусіда волики відбирати? Як хочеш, я тобі дам інші». «Мені волики байка, – шептав Семен. Я Богу дякувати маю і без того. Але мені то кривда, що сусід Петро запомагається. А він дуже злий чоловік. Він не варт і курки мати коло хати. Як уже найясніші боги не хотять мені ті волики дати, то нехай вони Петрові поздихають». Сказавши це, Семен подивився маленько Стрибогові в очі та й зложив руки, як до молитви. Стрибог мовчав. «У мене гроші є, – шептав далі Семен. Коби ті волики поздихали, то я зараз даю найяснішим богам 2 старинських. Нехай собі найясніші боги бал справлять, лиш аби Петро не мав із них пожитку». «Проси ще що», – сказав Стрибог. «Я вже більше нічого не хочу», – говорив голосно Семен. «Волю на меншім обстати, лиш нехай так станеться, як я просив». «То вийди, дістанеш відповідь опісля». Семен пустився йти, але від дверей знов вернувся та й прошептав до Стрибога: «Я ще вам самим, найясніший Стрибоже, накину 50 потай інших божків. Лиш робіть так, аби було добре». «Вийди», – сказав Стрибог. Семен вийшов. Розділ 4. Знов двері втворились, і знов пхалося відразу багато людей.
Але двері їх не пускали. Утім, з двизі зняла баба Варвара руки догори та й верещала. «О, Господоньку, задушать, рятуйте, хто в Бога вірує! Багачі, нелюди, пустіть бідну вдову хоч перед лице богів, коли ніде їй правди немає». Стрибог і зглянувся на бідну вдову Варвару і казав її пустити. Удова Варвара побігла перед Стрибога, клякла перед ним на коліна і стала цілувати його в руки й у ноги. «Господоньку наш найлюбіший, найкращий та найдужчий, коби спанував много-много літ над миром хрещеним, над панами та над царями, подай тобі, Боже, вічне панування та й доленьку добру». «Кажи, чого хочеш?» – обізвався Стрибог. «Я хочу цілувати твої руки й ноги», – лепотіла Варвара. «Я хочу виплакати перед тобою свої криваві сльози». «Господоньку, які вони погані, які вони лукаві, бодай вони до завтра не діждали, бодай вони не дочекалися з діточок потіхи, бодай їх повінь позабирала, бодай вони з вогнем пішли, як вони бідну вдову кривдять, бодай на них упали вдовині та сирітські сльози криваві». Варвара зайшлася голосним плачем. «Говори ж, Варваро, чого тобі треба?» – намагався Стрибог. «Чого мені треба?» – хлипала Варвара. «Ви не знаєте, чого бідній удові треба? Треба їй лопати та ями. Нехай іде отам гнити, ніж має так мучитися на світі. Не маю я ні просвідку, ні не чую я ні від кого доброго слова. Ліпше мені було на світ не родитися. Нащо мене боги на світ пустили?» Хоч божок, а й він розсердився на бабу. «Кажи ж уже раз, чого хочеш». «Я хочу, – говорила Варвара, – аби мене боженьки вислухали, аби зглянулися на мене, бідну вдову, аби виділи мої дрібні сльози. Я хочу пожалуватися перед тобою, найясніший мій Стрибоженьку. Дай тобі, Боже, доленьку щасливу, куди поступишся. Дай, Боже, аби ти ніколи не зазнав ні біди, ні лиха. Дай, Боже, аби ти ще став у нас за найстаршого Бога». «Отямся, Варваро, адже видиш, кілько людей дожидає, аби прийти перед мене», – почав Стрибог, але Варвара не дала докінчити. «То люди?» – закричала. «То собаки, не люди. Що я кажу, собаки? Гірше собак. Радше, аби мене холєра вхопила, ніж я мала жити межі такими собаками. Та вам не треба казати, найясніший Стрибоженьку, бо ви все знаєте. А найгірше ота поразка, бодай вона отемніла та оніміла. Як вона мене, то та сука нагризлася, то невитримана година. Шлях би її трафив». «Говори, чого хочеш», – гримнув Стрибог, але Варвара його не слухала. На неї напала така лють, що сама себе не тямила. Зірвалася на рівні ноги, поскочила до дверей, загримала кулаками в двері та й верещала. «Аби тебе хвороба підтяла! Ти, ніхтолице! Ти, відьмо! Ти, злодійко!» «Ти сама відьма! Ти сама злодійка!» – скричала за дверима Параска. Відчинила з лоскотом двері та й плюнула Варварі межі очі. Варвара кинулася до неї, але Параска штовхнула її в груди. Варвара вхопила Параску за барки, але Параска була дужча, то й відтрутила Варвару далеко від себе, ще й накулакувала її в плечі. Варвара пінила зі злості, бо знала, що Параска її заможе. Сама не знала, що робити, тому з пересердя побігла просто перед Стрибога. «Я собі жадаю, – шипіла з люті, – я собі жадаю, аби ця відьма дістала зараз отут на Майдані, перед цілою громадою, 25 київ на голе тіло. Більше нічого не хочу». Потім поскочила до Параски і товкла кулаком об кулак. Пожди ти, помийнице, будеш ти матися. Кров із тебе цюрітиме, так будуть бити». Але Стрибог махнув рукою,
а обидві баби вилетіли за поріг, як несамовиті. Розділ 5. Знов відчинилися двері. Люди зголотились, і один одного не пускав. «Ти б'єш?» – якийсь крикнув із глоти. «Та й я буду бити, мой!» «Ой-ой-ой!» – закричав другий, бо хтось його порядно позауш утяв. Зробилась метушня, неначе там не люди, але хрущі в горшку. Стрибог устав із-за стола і пішов до дверей. «Проступіться!» Люди проступилися. Стрибог оглянув усіх, бо шукав чоловіка найпокірнішого, аби його до середини пустити. В куті стояв чоловік у подертій свитині, босий і розчінканий. «Ходи до мене!» – сказав до нього ласкаво Стрибог. Чоловік увійшов. «Я виджу, чоловіче, – говорив Стрибог, – що ти бідний і що ти добрий чоловік. Проси в мене, що хочеш». «Та що ласка?» – відповів той чоловік. «Я сам не можу ніщо давати, ти мусиш зажадати». Чоловік іздвиг плечима. «Або я знаю». «Як же? Тобі так добре живеться на світі?» Чоловік зітхнув. «Та де добре? Нужда та злидні, та й більше нічого». Аби його осміливити, поклав йому Стрибог руку на плече та й промовив ласкаво. «Так кажи, що би ти собі жадав, аби тобі ліпше було?» Чоловік подумав, та й несміливо сказав. «Та хіба, аби людей побільше мерло, та й то в літі?» Стрибог відступився від нього та й сів за стіл. Уже хотів його вигнати та й іншого покликати, але ще спромовив до нього отак. «Чи ти подумав, чоловіче, над своїми словами? Нащо ж тобі придалася людська смерть?» «Бо я грабар», – відповів чоловік. «Так як люди будуть більше мерти, то я більше зароблю. А в зимі та мені дуже тяжко гроби копати». «А що інше не хочеш дістати, аби зміг бути паном, великим багачем або чим?» Грабар задумався хвильку, а відтак відповів. «Ні, то не для мене. Що мужикові до панства? Та я би здурів, аби повісився. Я іншого талану не маю, та й не хочу мати. Хочу вже загибати грабарем, бо я до цього звик. Вийде, дістанеш відповідь опісля». Грабар поклонився та й боком висунувся на двір. Розділ 6. Стрибог став собі в дверях, оглядав людей і думав над тим, кого би його покликати. «Покличу цього молодого хлопця. Він іще не є лакомий на чужу працю, серце в нього не попсоване, може, не зажадає від мене людської кривди, а, певне, його молодеча фантазія забагне якої чудової і дивної речі». Так подумав собі Стрибог, а вголос до хлопця обізвався. «Парню, як тебе називають?» «Мене Івась». «Ходи до мене». Івась пустився йти, але Сафат, великий кремезний хлоп, стримав його. «А ти, гнидо, куда? Ти би не пішов на піч? Як то може бути, аби господарі стояли перед порогом, а такого недолітка перед божка брати? Це не по правді, ми цього не приймаємося». «Погоди, Сафате», – вспокоював його Стрибог. «Як тільки я з цим парнем скінчу, зараз тебе першого покличу». Сафат щось іще бомкнув сердито, але Стрибог не чув, бо взяв Івася за руку та й увів його до середини. «Скажи ж, Івасю, що би ти собі жадав від мене?» Івась, 15-літній парень, поглянув цікаво на божка та й сказав, не надумуючись. «Я би собі жадав таку велику залізну булаву,
та й таке право, аби для мене видали, що мені вольно тою булавою кожну муху вбити, де лиш її вздрю, та й ніхто не сміє мені за то нічого зробити. Стрибог дуже здивувався, бо ніяк не міг додуматись, нащо Івасеві такої дивовижної речі. Тому запитався Івася: «Нащо ж тобі це?» Івась, не надумуючись, відповів: «Бо я би таки зараз на перший вогонь забив тою булавою муху на Сафатовім чолі, за те, що він не хотів мене сюди пустити. А потім на танці всі би мене боялися, бо я би бив кого схочу. Мухи ж на кожного сідають. Чи якби мені хто корову зайняв із збіжжя, то я б на нім зараз муху ковтнув. Усі би мене боялись, а я нікого». Так говорив Івась та аж почервонів із радості. Стрибог його зараз відрядив. Розділ 7. Увійшов Сафат і сам зачав говорити. Був сердитий та й говорив сердито: «Я вже 5 літ із братом у процесі за хату та й більше вже правуватися не хочу. Я свою половину хати дарую найстаршому Божкові Перунові, але най він собі її забере таки зараз тепер. Нехай трісне в неї своїм громом, нехай моя половина спопеліє, а попри мою й братня. Я собі жадаю, аби це зараз сталося». «Чому ж ти так остро до мене говориш?» – запитався Стрибог. «Я не знаю, чи остро, чи не остро, але я знаю, що це мені зараз має статися, бо я дарую свою половину хати найстаршому Божкові. Я не втім я битий, та й знаю, як що куди йде». «Схаменися, Сафате!» – сказав Стрибог. «До кого ти так обзиваєшся? Адже я божок, я лиш те зроблю, що мені схочеться». «Ова, трошки воно та не так!» – кричав Сафат. «Як ви сюди прийшли, то не задурно. Ви маєте свою плату. Сьогодні задурно ніхто нічого не роздає. Ви маєте наказано більше нам дати, як даєте. О, я не такий дурний, як другі. Мені зараз має бути те, що я хочу, бо як ні, то я вже знаю, куди вдатися». Стрибог нахмурився, аж у хаті потемніло. А Сафат, як був відважний, так відразу налякався і зараз і зм'як. «Вибачайте мені, дурному, найясніший Божку, я вже більше не буду», – заговорив із легонька, та й задом висунувся із хати. Розділ 8. Стрибог уже зажурився, що не зможе виконати Перунового розказу та не дійде зі смирівчанами до ладу. «Ще спробуй поговорити з Війтом», – подумав та й покликав Війта. «Слухайте, Війте, я тебе маю за найрозумнішого чоловіка». «Що правда, то правда, але нарід дуже дурний», – сказав Війт. «Тому я тебе питаюся, що я маю робити для цього вашого села, для всіх смеречівчан?» «Добре», – сказав Війт, – «я буду говорити за ціле село». Утішився Стрибог та й подумав: «Прецінь дійду вже раз до пуття». «Я скажу найяснішому Божкові, – говорив Війт, – що нашому селу належиться, лиш най моє слово буде вислухане». «Говори, станеться так, як зажадаєш». Війт аж усміхнувся з утіхи. Приступив близенько до Божка та й шептав йому до уха: «Нашому селові треба, аби до нас прийшли пани та й крамарі, а всі люди, аби на жебраків посходили. Та й іще нашому селові треба, аби було вольно киями їх бити. Отак буде найліпше». Дарма що Божок, а й він налякався, таке почувши. «Як то? Що ти говориш?» «Ви, найясніший Божку, ще не розумієте.
Я вам зараз розповім усе дочиста, то й побачите, що інакше з нашими людьми не йде. Говори. Я все скажу, лиш ходім отут у кут. Як пішли в кут, то Війт говорив Стрибогові пошепки. Мене громада вже не хоче на Війта, а через то я й сам не хочу бути Війтом, хоч би мене і вибрали. Нехай же зійдуть тепер усі на старців, то я їм по тому скажу отак. А видиш, один із другим не хотів мене за Війта, найже тепер війтує над тобою паршивий панок. Ти за мого війтування був порядний господар, а тепер ти панський попихач. Не хотів ти мого ласкавого слова слухати, слухай тепер панського кия. Отак нашим людям треба. Нехай же це їм незабаром і станеться. Розділ 9. Стрибог аж упрів, так його втомила ця розмова. Не пускав уже нікого до середини, тільки вийшов сам на майдан. Став собі посеред людей, знявся трохи вгору і промовив так до громади. Слухайте, смеречівчани і смеречівська громадо. Ті всі люди, що мене просили, то жоден не дістане те, що собі жадав, бо вони всі просили поганих речей. Ви собі майте те в тямці, що я не прийшов сюди межи вас, аби людей кривдити. Лиш я прийшов на те, аби людям добро зробити. А ті люди, що зо мною говорили, то тільки хотіли би другого скривдити. «Правда, свята правда!» – крикнув мужик із гурту. «Це дуже нарід поганий. А зо мною гадаєте інакше? От у мене 10 моргів поля, а вдова Варвара ніщо більше не має, лиш маленький клинчик попри моє. Що я їй наговорився? Відступи мені, бабо, той клинчик, бо ти й так не маєш із нього ніякого хісна, бо моя худоба все тобі випасе. Та гадаєте, що послухала? Де там? Непоганий же це нарід? Мовчи, скрикнув Стрибог, як я говорю. Я лиш на те кажу, відповів мужик, бо це варт послухати, як мене така жебрачка кривдить. Я ще маю один такий інтерес, але то вже хіба опісля скажу. Слухайте ж, говорив далі Стрибог, та нехай же мені ніхто вже не перебиває, а вважайте добре, аби ви мене порозуміли. Жадайте від мене всі одної такої речі, аби вона для вас усіх була добра. То таке, обізвалася якась баба, коли кожний окроме недоладне жадав, та й усі разом таки зажадають. Стрибог похвалив бабу за це слово, бо каже, я, мабуть, із неба на те зійшов межи вас, аби про це допевнитися. Але однако говоріть, чого вам треба. Розділ 10. На цім слові громада зашуміла і загуділа. Хоч гутірка йшла голосна та жвава, отже таки довго не можна було дослухатися, що люди говорять. Аж нараз чути було суперечку двох мужиків, бо вони перечилися з таким завзяттям, що перекричали цілу громаду. Це хіба би прирівняти до стада індиків, як вони при їді. Тоді всі індики вразно йойкають і півкають, і хоч розходяться від них усілякі голоси, так не знати допевне, який саме голос від котрого індика йде. Аж тут нараз і щепляться два індики за коралі, затягаються завзято та поки нарікають тонким півканням, а далі у сварку. От тоді то всякий дослухається, що та сварка йде поміж тими двома індиками, що б'ються. Так воно було і зо сваркою тих двох мужиків. Але та сварка була спочатку приязною розмовою, бо один мужик так говорив. «Видите, куме, кілько тут зійшлося разом християнського миру,
а однако на всіх було би досить 3 відра горівки. «Що це ви, куме, пленичите?» – крикнув другий. «Я вам кажу, що 3 відра горівки на тільки людей замало». «А я вам кажу, що стало би?» – перечився перший мужик. Другий вже обставав таки при своїм. «Коли ж бо брешете? 3 відра на самі баби замало, не то для хлопів». «То ви брешете, як той пес. У вас лиш горло широке, щоби багато браги змістилось, а в голові вузько, нема розрахунку ані трішки». На цей крик громада втихла. Так утихає дитяча гамірлива забава, коли з'явиться між ними неня, що привезла даруночки з міста. Але перегодом сталося більше людей до тої суперечки. Одні казали, що 3 відра горівки вистачить, а другі, що ні. Полагодив цю суперечку Семен, той, що знає худобі кров пускати, бо він на всяке діло розумом хитрий, він так її полагодив. Чи би стало, чи би не стало, але ліпше 6 відер, як 3. «Правда», – притакнула громада. «Нехай буде 6 відер, бо як лиш 3, то багачі вперед розхапають, а бідний хіба пальці оближе». Ці слова крикнув грабар, бо стояв із самого заду та не знав, із чого щинилася та суперечка. «Ану ж би спробувати», – вмішалась і собі до розмови бідна вдова Варвара. «Хіба піти би?» – послухав Війт удови і несміливо поглянув на людей. «Ідіть ви!» Війт почухався у потилицю. «Ідіть ви, куме Сафате!» «Ні, ідіть ви, куме Семене!» – отягався Сафат, бо хоч був завсіди відважний, та тепер боявся Стрибога, щоби знову не хмурився. Розділ 11. Стрибог завважив, що люди щось хотять і чергуються, тому закликав їх до себе. «Що ж собі жадаєте?» «Ми собі жадаєм 6 відер горівки», – сказав Війт. «Бо то, так здається, громада велика», – додав хитрий Семен, бо помітив, що Стрибог придумується. А Сафатові повиділося, що Стрибог, мабуть, хоче хмуритися. Тимто низенько склонився і несміливо цідив слова крізь зуби. «Та, може, хоч на спробунок, кілько би вийшло на цілу громаду». Десь то хтось якось колись, мабуть, казав, що божки, либонь, ніколи не журяться. Звичайне, готова в них ложка і миска, палива їм не треба, одягатися не одягаються, податків не платять, до суду не ходять, повітової ради нема, чим би й журитися. Отже, Стрибог, таке почувши, відай зажурився. Так потім розповідала Параска Примого Речу удові Варварі. Подумав Стрибог, подумав і не зараз запитався. «Так це то та одна річ, що має бути для всіх вас добра?» І Війт, і Семен, і Сафат обіздрилися крадьки на громаду. «Ми так обрадилися!» – гукнула громада. Варвара приступила до божка та й жалісно приповідала. «Бо нарід бідний, нещасливий, та от Примого Речу забуде своє горе. Та й таки при частунку погодяться люди і будуть у злагоді жити. Та й я поєднаюся з Параскою, нехай її там, бо гріх сваритися. А нарід дуже ненависний, ворогує одно на другого. Та не треба вам казати найясніший Стрибоженьку, бо ви це ліпше знаєте». «А мужикові що треба?» – заговорив і грабар. «Аби відро повне, та й роби ним, як коли волом». «Що правда, то правда, але нарід дуже темний», – притакнув Війт і показав рукою на громаду. А громада не зводила очей із Стрибога та й слідила цікаво й терпеливо, що він зробить.
Голодні качки не зазирають цікавіше в руки господині, що вийде на подвір'я із решетом. Стрибок же казав принести 6 відер води, щоби перемінити її в горілку. Як почули люди такий наказ, то так неначе й не було нікого на майдані. Все порозбігалося по хатах шукати за відрами. Отак до стоту розбігаються курята стоку по корчах, коли когут крикне «Яструб над нами!». Поприбігали люди до криниці і наливали коновками воду в відра. Двигали ті відра перед Стрибога та й помагали один одному дуже згідливо. Заходився нарід так щиро, як мурашки, коли зносять подушки до гнізда перед тучею. Як уставили 6 відер води рядком перед Стрибогом, то він нахаркав у ту воду, а вона стала зараз міцною горілкою. Громада не знала, як надякуватися Божкові. Потім ізлинув Стрибог, як птах, і понісся вітром із землі на небо, тільки його й виділи. Громада могоричила, а з того була двояка радість. Одна на землі в смеречівчан при забаві, а друга на небі поміж божками, що їм удалося так потішити і розвеселити бідний нарід. 1905 рік. Лесь Мартович. Гарбата. Пресвята Марії Стрільбицькій. Розділ 1. Під високим плотом, що відгороджував двірський сад від вулиці, стояли купкою хлопчики та радились. «Ходім по пристайню», – радив Івась. «А як Бугай вибіжить?» – сказав Петрусь. Це найстарший, найбільший і найдужчий меже цими хлопцями. При забаві був завсіди за погонича, а решта хлопців за коней. Але надто відважний не був. Як лучилась яка небезпека, то він перший утікав. Але як прийшлося видерти кому хліб або що, то він і до того був перший. «А я не боюся Бугая», – похвалився Метруня, найменший від усіх. Стояв поміж хлопцями неначе маленька печеричка. При забаві був завсіди за лошака, бо не міг бігти враз за іншими, а ще й крайка сувалася йому аж на коліна, та й плутала. Тож усе облишався ззаду. «А ти ж видів Бугая?» – запитався його згірдно Петрусь. «Цому ні. У нас є аж 2. Таке мають великі вім'я, сораз». Хлопці реготалися. «Оце раз дурний, та то корови. Коли бо неня казали, со то бугаї, не колови, бо не дають молока». Стало на тім, щоб по пристанню не йти. Для того радив Петрусь піти поза стодолу. «Добре», – сказали хлопці та й справилися йти. Але Івась зупинив усіх отакими словами. «А там індик». «Та що індик?» – дивувався Никола. Івась прижмурив одно око, похилив голову набік та й кривився Николці. «Сьо індик, а вкусить улитку та й око дзьобне». «Індик має колалі та клицить, як пес. Правда?» – питався Метруня. Але на нього ніхто не зважав,
бо кожний роздумував над тим, чи індика є чого боятися і чи ні. Вийшло таке, що індика треба боятися, може гірше, чим гусака. Отож стало на тім, що й поза стодолу не йти. Найпроворніший межи всіма Грицуньо мав іще одну раду. «Знаєте що? Ходім навкруги аж від Кірниці». Але за цю пораду Петрусь розлютився. «А йди ж ти, дурний! Там на лану вже така велика озимина, що ми би заблудили. Лиш газда або парубок може зважитися туди йти». Хлопці роздумали, як то страшно блудити озиминою, коли нічого більше не видко, лиш небо і зелені стебла, та й пристали на те, що і довкола не можна йти. Всі посумніли, окрім Метруня, бо він не розумів і не журився тим, куди хлопці йдуть. Надійшов пастушок, що вів корову на мотузі. Подивився на хлопців, та й жалісно йому стало, що не може з ними лишитися, але мусить корови пасти. «А куда? На Гарбату?» – запитався сумно пастушок. «На Гарбату. Ходи й ти з нами», – сказав Петрусь. Він завсіди скликав на Гарбату всіх, кого здибав, бо в гурті безпечніше йти, але перед самою панською кухнею рад був усіх спекатися. Пастушок сумно сказав: «Не можна, бо гоню корову пасти. Неня би били. Може, завтра піду з вами». Найпроворніший поміж хлопцями Грицуньо роздумував завзято над тим, куди би можна зайти до панської кухні, але нічого не міг видумати. Подивився тільки вгору на пліт і, киваючи злегенька головою, сказав: «Ото, мой, коби нас хто попересаджував на той бік. Там зараз за садом кухня». Хлопці приступили до плота та й зазирали крізь шпари, щоби хоч подивитися на ту кухню. Метруньо вздрів багато дерев, а на землі повнісінько всілякого цвіту, що позлітав уже із садовини. «Ей, яких же чічок?» – дивувався Метруньо. «Іди, дурний, йому чічки в голові, аді, он де кухня». Але Метруньо не видів ніякої кухні, бо одно, що не знав, у котрім вона місці, а друге так задивився на цвіт, що на нічого більше не зважав. Натомість старшенькі хлопці виділи проміж дерева велику двірську кухню. Проворний Грицуньо не перестав над тим думати, як би дістатися до саду. Та й таки додумався, помітив, що в однім місці надгризли пси трохи плота сподом. Грицуньо радив, аби поламане пруття трохи виймете, та й буде можна пролізти на другий бік. Але Петрусь боявся, бо «Ану ж, – каже, – садівник уздрить та й заб'є». Метруньо не порозумів ці слова, тому запитався: «Як заб'є?» «У смерть». Отже, Метруньо і це не розумів. «А ми полегоньки та й потихо», – радив проворний Грицуньо. Хлопці послухали, бо їх дуже кортіло дістатися на той бік. Отож повиймали надламане пруття, а через то зробилася в плоті така діра, що курка могла легко пропхатися. Але такі маленькі хлопчики змістилися також, хоч і не без муки. Перший проліз Грицуньо, а за ним другий. Лиш найменший Метруньо ліз якось попереком та й устряв у плоті. Отже, не журився тим. Навпаки, голосно сміявся, бо йому було смішно, що пліт придержав його та й не пускає. Так ніби граються з ним. Розділ 2. Що одно. У тім саду було дуже запашно, бо краями голубіли кущі бозу та червоніли кущі рож. То друге, уся земля була вистелена всіляким цвітом, що поспадав із садовини. А третє, через тінь із високих і креслатих дерев було в саду темніше і холодніше, чим на вулиці.
А четверте, коли під ногами тріснув найменший патичок, то голос стелився кругом, неначе дим по росі. Все те нагонило багато страху на старшеньких хлопчиків, що закрадались обережно, потихеньку і поволі поза дерев. «Николко!» – шептав Петрусь. «Як надбіжить пес, то не бійся, бо то молодий. Він не кусає, лиш ласиться. Абись закликав Гектор. Чуєш?» «Добре!» – відповів пошепки Николка. Нараз усі стали, поторопіли та неначе прикипіли до місця, бо малий Метруньо так крикнув, аж відгомін пішов по саду. «Цекайте на мене!» Грицуньо перший отямився та й прибіг до Метруня. Закусив кулак і шептав до нього. «Тихо, бо садівник учує!» Але Метруньо не розумів це. Сіпався в плоті і говорив іще голосніше. «Та бо я не можу пролізти!» «Цей ти, чорте!» – шептав Грицуньо і почав витягати Метруня. Хоч як силувався, отже не міг сам дати раду Метруневі. Петрусь вернувся до плота помогти Грицуневі, бо боявся стояти сам посеред саду. За підмогою Петруся і Грицуня висунувся Метруньо з плота. Але крайка зачепилася за патик і лишилася в плоті. Метруньо вже не заперізувався, тільки взяв крайку в руки. Старшенькі хлопці ховалися за дерева, борзенько підбігали під інше дерево і так поволі посувалися наперед. Метруньо ж ішов на виду, попри кущі рож. Крайка випала йому з рук, але він не зважав на те. Лиш набирав повні жмені білого цвіту, що опав із дерев, підкидав той цвіт догори і тішився, що платочки цвіту, неначе рій білих мотилів, літали в воздусі і сідали на траву. Хоч і не знав ховатися Метруньо, а все-таки ніхто б його не назирав іздалека, бо заступали його китиці червоних рож і платочки білого цвіту. Його червоні личка мішались з китицями рож, а білу сорочечку не можна було доглянути поміж роєм білого цвіту. Отож ніхто хлопців не видів. Занюхав їх тільки молодий пес Гектор і гавкнув. Хлопці дрогнули, а малий Метруньо скривив губки до плачу. Хоч Гектора знали старшенькі хлопці і не раз бавилися з ним, отже таки налякалися, як він надбіг. Зі страху поприсідали, повитягали до нього руки і кликали його таким голосом, неначе просилися. «Гектор! Гектор!» Метруньо налякався найдужче, заверещав не своїм голосом і став утікати. Не помогло нічого і накликування Грицуня, що закусив кулаки і сичав із усієї сили. «Цить! Не бійся!» Метруньо дубонів маленькими ніжками прямо до отвору в плоті. Пес за ним. Метруньо спотикнувся і впав, а пес із розгону перескочив його. Як пролазив Метруньо крізь пліт, то з поспіху роздер на собі сорочину і покалічив личко. Ледве живий прибіг додому. Старшенькі хлопці залізли в бузину, позвивалися в клубочки, як їжаки, попритаювали в собі дух та наслухали, чи хто не надходить. Коли упевнилися, що нема нікого близько них, підходили далі хільцем до кухні. Розділ 3. Не дуже оддалік кухні і садові росла гущавина з калини, бузини і молодих акацій. Хлопці стали собі перед тою гущавиною, готові кожного часу залізти до середини, якби грозила яка небезпека. На самім переді стояв Николка, бо він перший раз на гарбаті, тож і не знав, що його жде. Аж вийшов Кухтик на двір і скричав: «А ви, жебраки, знов тут заважати?» Кухтик був такий сільський і дуже ненавидів мужицькі діти.
підбіг до Николки і ударив його в лице так, що хлопцеві пустилася кров із носа. Николка зойкнув, розплакався і побіг навмання, просто перед себе. Довго блукав поза стайні, поза стодолу та поза хліви, заки вийшов на дорогу. Кухтик лютився далі, зняв із себе пасок і кинувся на тих трьох. Вони ніби засміялися, ніби заплакали та й розбіглися по гущавині, неначе кури перед яструбом. Але Грицуня допав таки Кухтик і тріснув його паском по шиї. Пряжка вдарила Грицуня по вусі, а там зараз набіг червоний Гуц. На крик, що з цього щинився, вийшов грубий кухар із кухні на двір. «Що то за крик?» «Хлопці на Гарбату поприходили, та я вже їх напоїв», – відповів Кухтик і сміявся. Кухар і собі ж усміхнувся. «Лише їх, я для них маю роботу. Ходіть сюди, хлопці, не бійтеся». Всі три хлопці з'явилися, як би з-під землі виринули. Але для обережності поставали собі так, що кухар мимохідь заступав їх собою перед Кухтиком. Кухар заздрів у Грицуня Гуц на вусі. «А тобі що?» «Це мене так Кухтик парнув пряжкою». «Та не болить?» «Трохи. Але я не такий, як Николка, що йому кров із носа пустилась, а він розплакався і утік додому. Я витримаю». Петрусеві заздро стало, що Грицуня має чим хвилитися перед кухарем, тому похвалився також. «А мені аби й голову провалив, то не заплачу, бо я твердий». «Та і я твердий», – сказав Івась. «Красно, хлопці. А вмієте ви полоти?» «Уміємо». «То ви полите грядку буряків, а я вам потім дам гарбати». «Добре». Кухар проводив хлопців на грядку, а Петрусь використав цю хвилю, аби позбутися тих двох, тому говорив до них так голосно, що і кухар чув. «А ти ж один із другим знаєш полоти? Ти лиш будеш заважати мені». Грицуню розлютився. «Аді, який розумний, я ліпше знаю від тебе». «Брешеш». «А йди ж ти, бо як тобі раз дам...» «А ти, підсвинку, до кого?» Оба хлопці стали супроти себе, як два когутики. «Тихо, хлопці!» – сказав кухар і показав їм грядку, що мають її полоти. «Вони не вміють полоти!» – прискаржувався Петрусь. Івась і Грицуню так налякались, аж і зблідли. «Ми бігме вміємо!» – присягалися щиро і билися кулаком в груди. «Будете всі три полоти», – сказав кухар. Оба хлопці на це слово аж усміхнулися з утіхи. Кухар при відході наказував. «А чистенько полоти, нічого бур'яну не лишати». «Ми будемо чистенько та й борзо», – відповіли хлопці. Зараз таки взялися полоти. Сквапно виривали бур'ян і один на одного наглядали, аби чистенько і хутко. Найбільше наставничав Петрусь. Як тільки за котрим заважав бур'янець, то зараз сварив. «А тобі варт гарбату дати? Аді, якого бур'яну лишаєш?» Хлопець оглядався із страхом назад, виривав крадький бур'ян і присягався, що чистенько поле. Грицуня розболіло вухо. Він не витримав, став і зразу йойкати, а далі гірко розплакався. Івась поглянув на заплаканого Грицуня та й говорив до Петруся. «Правда, Петрусю, що я би не плакав, якби мене так по усі шарнув?» Намість Петруся відповів, хлипаючи Грицуня. «Чому не плакав бись, коли пече, як вогнем?» «Не балакай один із другим, але роби!» – гримав Петрусь, удаючи наставника. Хлопці втихали і забиралися щиро до роботи. Лиш як на панських покоях рипнули двері, то всі три ховалися поміж буряки, прилягали до землі, притаювали в собі дух та всею шкірою наслухали, чи не йде хто бити. Розділ 4.
Уже надвечір скінчили хлопці свою роботу. Тож підійшли несміливо до кухні і боязко туди заглядали. Як тільки відчинялися двері, втікали хлопці в гущавину і відти зазирали, хто це вийшов. Виходив кілька разів кухтик, виходила кілька разів якась дівка, а хлопці за кожним разом ховались. Аж врешті діждалися кухаря. Прибігли до нього і сказали, що робота вже скінчена. Кухар оглянув грядку, похвалив хлопців, що добрі з них робітники, та й обіцяв вислати зараз дівкою Гарбату. Хлопці поставали перед гущавиною і дожидали. Справувалися тихенько. Один до одного ані слова не проговорив. Та довгенько, що їм прийшлося ждати, заки дівка вийшла. Але таки діждалися. Дівка винесла їм чай у старій бляшаній кварті. Всі три протягли руки, але Петрусь, найдужчий, відтрутив тих двох, схопив кварту сам і відбіг набік. Ті два просили дівку: «Кажи, най лишить і нам». Але дівка була непривітна і ненависна, щось закляла під носом і пішла до кухні. Тоді Івась і Грицуню побігли до Петруся. Витягали до кварти руки і просили: «Петрусю, Петрусю, лиши і нам». Потім хвалили між собою Петруся, аби його піддобрити. «Він добрий, лиш третину вип'є, а решту лишить нам», – говорили і заглядали йому миленько в очі. Але Петрусь не лишав, а тим двом аж руки дрижали над квартою. А далі не втерпіли і стали хапати руками за кварту. Тоді Петрусь обернувся в другий бік. Грицуньо ж і Івась оббігали й ставали йому до очей. Петрусь знов обертався, а ті два знов забігали. Це подобало на таке, неначе ті два чимось невидимим прив'язані сильно до Петруся, бо що він обернувся, то вони мусили бігти круг нього. Ніби Петрусь за кожним оборотом замахував тими двома та й заносив ними довкола себе. Гарбата була дуже гаряча, тож парила Петруся в язик, а піднебіння наче хто голками колов. Але він на те не зважав. Пив і пив, не переводив духу, бо боявся, що ті два незабаром відоймуть. Та й таки відоймили, не могли діждатися. Тепер оба Івась і Грицуньо взяли один від одного видирати кварту. «Пусти! Дай сюди!» Кричали, сіпалися, сердилися та трохи не плакали зі злості. А гаряча Гарбата хлюпала їм на руки, на сорочку і на лице. Вихлюпалася майже вся. Не без того, аби хлопців Гарбата не попарила, але вони цього не чули, такий мали завзяток. Як уже завважали, що Гарбати мало що осталося, тоді впихали хутко один по другім руку у кварту. Хапали останки цукру або лиш мочили пальці та й облизували. Пальці в них були замарані землею від полення, тим-то в кварті зробилася густа чорна юшка, що мастила хлопцям лиця і почорнила їм язики. Аж прийшла дівка, відобрала кварту, дала обом хлопцям по кулакові в плечі, накляла погано та й вигнала їх із-перед кухні. Заплакані і замарані хлопці пустилися бігцем у сад, але на їх нещастя надійшов садівник і нагонився бити. Вони втекли відтіля аж під хліви, а там никали попід штахети та визирали, чи не надійде хто, аби їх провів по пристайню, бо боялися бугая. Діждалися. Вертали з двора якісь робітники. Хлопці замішалися поміж них і разом вийшли. Поздогонили пастушка, що вів корову на мотузі вже з поля додому. Перед ним хвалилися хлопці. «А я щось таке солодке облизав щораз», – хвалився Грицуньо. «Та й я», – казав Івась. Лиш Петрусь мовчав, бо йому обліз язик і піднебіння, а в череві боліло. Але проте, однако, трохи згоді змовлялися хлопці, в котрий час завтра піти на Гарбату.
1904 рік. Лесь Мартович. Затопливо. Суддя до обжалованого. Були сте карані? Обжалований. Стоїть згорблений коло дверей. Був. Суд. Ну? Обжалований. Дістав їм від пана 10 буків у стайні. Пан. Темний вірменин із вухами, як у лилика, намість збліднути пожовк. То неправда, він бреше. Суд до пана. Успокойтеся, пане, я знаю, що він мені тут усе буде брехати. До обжалованого. Не бреши, бити не вільно. Обжалований. Скривився так, наче хотів сказати: коби я тебе подибав у своїм селі в темній вулиці в опівночі, я би тобі показав, чи вільно бити, чи ні. Суд. Я тебе питаюся, чи ти був вкараний, то значить, чи сидів у арешті. Пан. Ого-го. Обжалований. Сидів. Суд. За що? Обжалований. За напасть. Суд. За яку напасть? Обжалований. У Семена пропав мішок, а в мене трясли шандарі, та й найшовся. Суд. То ти, видко, порядний чоловік. Пан. Налоговий злодій. Суд. Крав єсь у пана пруття з лугу? Обжалований. Ні. Пан. Сердиться. Та як можна так безлично брехати? Та же тебе й мили гуменний і економ. Обжалований. Я брав собі топливо. Пан. Та вночі? Обжалований. Бо в днину не давали. Суд. Чи ти дурний, чи вдаєш дурного? Обжалований. Щоправда, я трохи придуркуватий, бо мене маленьким затовкли в головку, але робітник із мене добрий. Най пан скажуть, 3 роки у них служу. Пан. Та так єсся мені віддячив за моє добре серце, що тебе 3 роки годую? Суд. Що маєш сказати на своє оправдання? Обжалований. Дивиться на ніжку від стола. Суд. Нащось крав пруття? Обжалований. Бо мені належалося. Пан перебиває. Дивіться, пане суддя, що за безличність. Соціаліст ділився би зо мною. Обжалований. Я мав згоду з паном за топливо. А чим же мені жінка обід зварить? Тепер коло плуга тяжка робота. Враз із волом від досвідку до темної ночі. Суд. Що? Пан. Але ж, пане суддя, я йому дав ведля згоди. Ріпак. Так, як щороку. Обжалований. Ріпак перемок, зогнив. Та чим топити? Сльота вдарила. В мене хорім нема. А таку купу до хати не мож забирати.
А Ріщечко все інакше. Хоть до хати забери, а хоть як вимокне, то борше висхне. Суд. Та що тут багато говорити? З його зізнань виходить, що вкрав. Обжалуваний. Я нічого не крав. Я топливо брав. Мені належиться. Суд. Як міркуєш, що тобі належиться, то запізви пана, а красти не вільно. Обжалуваний. Куди запізвати? Суд. До суду. Обжалуваний. Хитро. А я. Дивиться на ніжку від стола. Суд. За те, що скрав пруття, маєш 2 тижні арешту. Маєш вернути панові пруття або 50 крейцарів. Обжалуваний. Оксана не дасть Ріще, бо нема чим затопити. Пан. Я собі сплатні обтягну. Обжалуваний. Як сплатні? Я взяв півкорця кукурудзів до грошей у крамаря. Суд. Приймаєшся кари чи будеш рекурсувати? Обжалуваний. Куди? Суд. До Вищого суду. Обжалуваний. Дивиться на ніжку від стола. Суд. Ну? Обжалуваний. Я нічого не рекурсую. Суд. То махай до арешту. Обжалуваний. Але я взяв півкорця. Возний відпроваджує обжалованого до арешту. 1899 рік. Лесь Мартович. Ось посе моє. Присвята доктору Миколі Шухевичеві. Розділ 1. Кілька разів вертав Семен Заколесник із поля додому від тяжкої роботи. Був дуже роздратований і на всіх сердитий. Кричав на жінку, нагонився з кулаком до дочки, а пса Білика, що біг за ногами до хати, ждюхав чоботом упоперек. До цього так привикла ціла Семенова родина, що чудувалася би, коли би було інакше. І як часом Божої днини в неділю або в свято засіли заколесники до їди в мирності, не висварившись перед тим, то Семениха щиро зітхала і пришіптувала: «Гріхи, гріхи! У християнина лиш тільки роботи, що грішити». Достоту, наче бідному чоловікові гріх бути щасливим і веселим. Наче щастя для бідного чоловіка той заказаний овоч, що лиш його вкусить, та й по спасенню. Але одного весняного вечора, як вернув Семен із оранки, щинив у хаті таке пекло, що мужики ставали з плугами перед його ворітьми, закурювали люльки і поправляли упряж на конях. «Це Смой у порядку зіцірує своє військо», – говорили поміж собою. «Або вішає, або посидре». «Говоріть своєї, такого штукаря нема, аби Семениху повісив, мотузок не зашморгне, то таке легке, що літало би в воздухах, а шкіри і зубами не віддерби від кості». А Семен, доки кричав на жінку,
доки кулакував дочку, а далі сів на ослін та й став чупер на голові микати. «Йой-йой, рабівники!» Семениха взяла віник перед піччю позамітати та, побачивши, як чоловік обсмушує голову, обізвалася до нього, похилена над віником. «Чи ти, мой, не сказився сьогодні?» Семен глипнув на неї якось зачудовано та й одразу подобрів. «Абись знала, щом сказився. Такого дива нароблю, що сотий каятиметься. Аді, Юрко бодай 7 рік конав, працю закрадає, ґрунт переорює». Семениха випрямилася і піднесла віник, як ложку до їди. «Котрий, Юрко?» «Онуфріїв, котрий же?» Семенисі так не хотілося в то вірити, що гадала, наче вона не дочуває, що чоловік говорить, тому ще допитувалися. «Який ґрунт?» «Та же на помірках». «Та що робить?» «Ей, з тобою говорити, то вперед би фасолі наїстися», – відповів Семен, але зовсім не злобно. Це така річ, що про неї порадитися би, тому Семениха вважала чоловічину відповідь за підтвердження попередніх слів. «А Бог би же його тяжко скарав та побив. Ото рабівник, а руки ж би йому покорчило, дай Господочку святий». До Семена наново приступило. Справив долоні догори, наче би мав щось спадаючого зловити, згинав пальці в кулак і знов розгнав, а за кожним разом затискав зуби. «Йой-йой-йой! Кобих його був застав, та й кишки був би випустив. Гріха за таке не боюся. Але ще я його десь надибаю в тісних сутках, обезвічу. Чей я в Бога цей ласки допросюся». Семениха не кінчила вже замітання. Поставила віник у кут коло дверей, поправила на собі окрайку, вхопилася правою рукою за правий клуб, готова до сварки. Християнин як не відробить, то відговорить, а все інакше. Це лучилася така нагода, що аж просилася, аби Семена добре насварити. Але ж бо зайди собі сердитим мужиком та ще коси насіпає. Тим-то воліла Семениха подалеки зайти. «А ти ж не міг відкіскати?» Семен глянув скоса на жінку і скривився. «Яка ж бо ти сиромудра? А я ж годен зараз то відібрати, що він щороку відорював?» Взяла Семениху лють і жаль. Лють за те, що боялася Семена і не могла його сварити, а жаль за землю. Вийшла на двір і справила плач, наче по мерцеві. Розділ 2. По вечері вийшов Семен на двір, постелив собі на возі та й ліг горілиць. Десь далеко гавкали пси жалісливо, а з поля приносив вітер співанку, що співали парубки, ведучи коні на ніч. Над Семеновою головою бриніли комарі дивними голосами. Те гавкання, ті співанки, ті голоси наче колисали Семена. «Ой, синові, дала солодкого меду». Ці слова наче бриніли комарі до вуха Семенові, наче плакали над нещасливою невісткою, що їй дала теща гадючої їди. Аж нараз плуг, 4 воли, ще й Юрко за плугом. Най говорить хто що хоче, а Семена таки в саме серце голкою вкололо. Розкрив широко заспані очі, наслухає. Це не комарі плачуть, це парубки співають. Над ним широке небо. Кліпають на нім зорі, як дитячі очі. Місяць обснувався срібним павутинням, наче голова з льоду дивиться звисока, упрямо в одно місце і бровою не моргне. Тошно стало Семенові.
А я то й дивуюся, де поділася то та вперта грудка від Юркової межі. Зверху суха від сонця, аж сива, а зі споду вогка, чорна. Ворона її не бралася, треба було щороку чоботом розбивати. Ого, ніхто Семена не вдурить. То та грудка враз із кибою на Юрковім боці. Семен пізнає свій ґрунт, хоть перекладай межу як хоч. Завсіди вгадає, ось посимоє. Пізнає свою землю за 100-ю межею, на 10-тім селі. Як знає свою худібку, так знає і свою землю. То гід орав у розгін, саме з киби хибувало. А де, куда стежка в горох, зовсім помірочок ізвузив. Свята землиця, якби могла, геть утекла б без поза межі з Юркового боку, стиснулася би, здулася би вгору, а таки вернулася б назад під Семена. Але вона немічна. Хоть годує нас, хрещених, а вже їй так Господь милосердний дав, що муч її, пори її, а вона й не здригнеться. А чи ж дбатиме Юрко так за неї, як Семен за неї дбає? За краденим добром голова не болить. Аж туск побирає, в які руки попалася то та землиця. Семен обернувся на лівий бік, підклав кулак під голову та й удивився в драбину від воза. Досада його розібрала. Яким правом має Юрко загарбувати мою працю? Зась, з діда-прадіда моє. Відорати, сокиру за черес, плуг загнати та й поки його відкіскати. А якби Юрко що перечив, сокирою в чоло. Зась, вороже, я своє відбираю. А політки мої де? Знов обернувся Семен Горілиць та й знов удивився в ясні зорі, в ледяний місяць, у темно-голубе небо. Жалість підступила Семенові під серце. Коби знаття, поки моє. А я ж гарен зараз то відібрати, що Юрко, може, яких 10 рік заорює. Правда, Семен відорював не раз по скибі, але ж бо злодій як бере, то не по одній. Не вгадаю, сам себе ошукаю. Тепер обернувся Семен на правий бік. Підклав під голову правий кулак і вдивився в сніп, що був йому намість подушки. Знов Семена досада зібрала. Як то? Аби вже не було злодіям стриму? Семен би його на вічний кримінал. Адже якесь право є, відай на світі. Семен зірвався та й сів. Анзініри ж усю землю переміряли. Кожний помірочок, кожний круглячок у мапах стоїть. Нехай комісія з'їде, зараз допевниться, чи є доки. До суду, Юрка. Розділ 3. Ніхто не знає, як Семена боліло серце за тими грішми, що видав, і за тими, що їх мав дати. Але й ніхто не знає, яку Семен мав розраду з тої причини, що на його ґрунті та комісія буде. У неділю коло церкви став собі поміж найчільніші газди, слухав, що слухав бесіди інших, а врешті каже: «А в мене комісія буде». Прижмурив очі, зморщив брови, здудурив голову догори, наче нікого не видить, лиш церкву та голубе небо. Ніби, аби сте знали, богачі, що й Семена пани знають. Уже навіть зовсім стратив лють на Юрка. Про нього нікому нічого не згадував, лиш про комісію. Важке слово хоть куда. Пішов у місто, зложив гроші, а то аді на його закликання з'їжджає комісія. Не бано йому було й льоху продати на комісійні кошти. Зложив гарненько 9 левів і 2 шустки, лиш без 3 крейцарі.
а решту грошей з льохи сховав до скрині. Не так уже Юрко. Він збоявся цей прички. Хлоп, як дуб, дужий, як ведмідь. Робота йому в руках горіла, лиш одну мав хибу – дуже невмовний. Заки сказав слово, то заєдно вперед зо 2 рази кашельнув. Не то, щоб його в грудях душило, але слова зглотяться йому в горлі, що жодне ані руш пропхатися. Юрко кашельне та й втрутить якраз недоладне слово. Притім червонів, як буряк, очі ставали наверха, а на шиї вилазили сині жили, як батоги. Ще як лишень чув почерез люди про комісію, то не дуже журився. Але як возний приніс завізвання із суду, то Юрко злякався. «А де я? Розуміється, не то-то, най бере», – сказав до жінки, а жінка його вирозуміла. Так уже до нього привикла, що по очах йому пізнавала, чого він хоче. «Що тобі таке?» – сказала жінка. «За своє треба й до процесу стати, а він най бере. Най за зуби возьметься, а не нашу кірвавицю аби брав. Збирайся та й іди до адуката». «Я, ади, не піду», – простогнав Юрко. Жінка видивилася на нього великими очима, лагодилася насварити, але як побачила перед собою хлопа під саму стелю, що рум'янився і водив очима, наче дівчина соромлива, то зовсім подобріла. «Та що ж бо ти, Юрку, плетеш небелиці? Та же тебе вовк не з'їсть. Чого боїшся йти?» «Бо, ади, розумієш, ади, не знаю». Жінка стала його переконувати. «Та же ти собі поміркуй, Юрку, що як не станеш до процесу, та й ґрунт стратиш. То треба вже раз із себе боя вигнати. Семен буде ґрунт брати, а ти будеш його боятися. Це би й у касті ніхто таке не прибах. Та же ти вже мой не парубчак, але газда. Раз вже межі люди треба показатися». Юрко глипнув на жінку миленькими очима та й простогнав. «Ти мене, розумієш, на акзамент не бери, бо я, ади, рівно не піду». Юрчиха сама мусила йти. Вона то й знала, що її бесіда так закінчиться, але заєдно пробувала. Все думала, може, Юрко наломиться. «Ото, небоже, в тіло вгудів, а розумом нічого не підріс», – сказала Юрчиха, а на другий день зібралася та й поїхала до доктора Бабенюка. Семен довідався того ж дня, що Юрко ставить проти нього адвоката. Не надумаючись багато, майнув і собі в місто, але тут гірко орудував. Його адвокат-розник від 12 ринських і говорити не хотів. Грошей з льохи ще би стало, та тільки Семен смутився, що пропасть грошей уже пішла. Легко виговорити 31 левів, але давати їх то чупер дуба стає. Та то сума, маєтки. Але адвокат розрадив. Він тобі кошт увесь поверне, а пускатися без адвоката може бути біда. Семен уже й пристав на то, але вважав за відповідне не показувати цього по собі. «То велика річ, я ще мусю із жінкою порадитися». Розділ 4. Так собі Семен розчовпав у своїй голові, що конче, аби йому жінка сказала «бери адуката». А вже якби не сказала, то аби хоч набелила, що треба. Тому по обіді сів на лавицю коло вікна та й почав розмову із жінкою. «Коби й знала, що тими селами дуже красні збіжжя показують. Куди глипне, пшениці і жита, як щітка». Жінка, що не привикла з чоловіком до розмови,
а ще й до ласкавої зітхала лиш та шептала: «Гріхи, гріхи!» А Семен провадив далі: «Та тепер кожний кусник то золото, кожний ступінь землі. Хто свого не шанує, не варт той, що його свята земля носить. Але ж бо я не попустю, го-го-го! Він гадає, що з ким собі зайшов? Найно лиш комісія зійде. Дав сме 9 левів і 2 шустки лиш безстринові, але най знаю за що». Семениха тим часом помила начиня та й справилася вийти на двір. Останні слова Семенові зупинили її. «Йой, та ти кільку суму запроторив!» «А ти ж як гадала?» – говорив Семен, трохи з пантелику збитий. «Та же то комісія! Розгадай-но ти собі в своїй голові. Багато знаєш у селі таких газдів, що на їх ґрунті була комісія, а на моїм буде. Не гадай собі. А він знає, що переказує». Семениха стояла посеред хати при хапці, ніби так, що вислухає 2-3 слові, та й назад до роботи. Тим-то й не знала, чи Семенові до правди відповідати, чи що їй діяти. Правда, не раз вони і радилися, але так при святі, та й то лиш за свині або за худобу. А тут нараз якась розмова з чоловіком. І не свято, і чоловік не п'яний, а ти бери і балакай з ним, як із кумом на хрестинах. Чи не гріхи? Зам'явся й Семен. Помовчав трохи, вдивився в землю та й знов. «Та знаєш, – каже, – що він переказує?» Семениха дивувалася. «Хто?» «Юрко, а хто ж?» «Та, каже, ти собі, каже, виводи і 10 комісій, а я, каже, привезу адуката, та й усе за ніц. Отак він мені переказує, возився би на своїх ребрах. Ще ж ти мене, брє, почуєш у печінках. Я то вповідав своєму адукатові. Ти знаєш, що він мені порадив?» Договорював Семен уже несміливо. Семениха стояла, наче засоромлена, і слова не пустила. Семен знов удивився в землю, та й таки не говорив, але жнякав ті слова. «Та він мені порадив, а де як? Ставить, каже Юрко, адуката, постав же й ти. Бо, каже, як він стане з адукатом, а ти сам, то, каже, саме так, якби Юрко став до бійки з тобою Стіпом, а ти голіруч. Та хто би, каже, від кого втікав? І акуратне ж воно так і є. Що мужик, уважаєш, знається на праві? Мужик здалий до ціпа, до сапи, до коси, а до письма то мужик такий дурний, як ади оця стіна». При цім слові випрямився Семен на лавиці, повернув плечі й голову на правий бік та й ковтнув чиколонком до стіни. «Бо то, вважаєш, не штука, наприклад, зайти в кошт. Ану ж, як його адукат напустить на мене якого туману або що, та й моє пропало». Семен плюнув і глянув скоса на жінку, вижидаючи, що вона йому на те. Але Семениха думала, що то вже по всьому, та й пустилася виходити з хати. Семен трохи не зірвався та не зловив її впівперек. «Та бо ти зачекай, бо я маю з тобою щось порадитися». Семениха зупинилася і злякалася. «Радитися? Тепер? Льоху вже продали і знов радитися». «Говорить, радитися, а розповідає за адуката». Казала би Семениха, що чоловік п'яний та бо не тямить, аби він мав тепер де та й чого впитися. Казала би, щось воно та не так. А Семен торочив далі. «Кошт він мені весь поверне, так мені говорив мій адукат. О, раз голова, хоть не наша віра, але то адукатом, то не кожному ялося.
що він мені зі своїм бабенюком, як я свого розника поставлю. Обох їх зажене в кут. Семен трохи вмовк, а жінка знов не знала, що їй робити. Чи не заслаб чоловік, преч бися казало. Ходить отуда чужими селами, та, може, прискіпалася до нього яка біда. Але най буде, що хоче, треба йому якось то сказати. Та бо ти мені говориш відперше, а я бігмен не знаю що. Семенові ніяково стало. Та то ж то й біда. Та же чуєш, люди проносять, що Юрко адуката кладе. Я на нього заложив комісію, а він адуката кладе, аби на своє ломити. Та вважаєш, і я мушу класти адуката. Але кошт він мені має щодо зломаного феника поповнити. Мій адукат хоче 12 левів, аби сюди з'їхав. Та треба дати, нічого не поможе. Семениха попісніла, побіліла, як стіна, губи стали сині, як бес, а очі зайшли сльозами. Господоньку милосердний, а де чо він мені відперше бандиги гне? Йому ще тоді послідні крейцері заважають у скрині. Повиносив би з хати дещо є по адукатах. А ти ж гріха не боїшся? Та радше би з вогнем пішло. Я мовчала, а тепер бігме не буду мовчати. З горла тобі видру, а не дам. Десь у людей газди пристарують до хати, а цей би відогнав останній хвіст, лиш аби заткати хавку адукатові. Семен не надіявся такого. Не знав, що казати, як боронитися, та й мовчки слухав жіночої сварки. Врешті зважився на відповідь. Та бо ти чекай, ще не знає, як, що, куда, а вже справила крик, що птаха не вдержиться на хаті. Та він кошт поверне. Семениха перебила. Ти мені показуй грушки на вербі, такі не дам, хоч убий мене, то не дам, крикнула. Семен схопився з лавиці, став коло стола, нагнувся наперед, наче той кіт, що лагодиться скочити на миш, затис правий кулак, як би мав каменем кинути. «Зась, знаєш, зась!» – верещав на жінку. «Поміркуй собі, вона мене марнотратником робить. Мой, не впадайся в мої руки. А де, яка мені до ради? Пораднице моя, зась!» Вона до ради зо мною стала. А до горшка, там твоє право. І щинилася в Семеновій хаті така сварня, що прохожі люди приоставали і слухали. Семен покінчив ту сварку тим, що забрав зо скрині гроші і поніс до адвоката. Розділ 5. У четвер рано не виходив Семен на роботу, бо з полудня мала з'їхати комісія. Скликував людей, приязних до себе, ніби за свідків. І ті люди прийшли. Прийшов Війт, Паламар і два дуже далекі родичі Семена. Ці люди прийшли раз тому, щоби вигодити Семенові сусідську річ, посвідчити, як буде треба. Другий раз тому, що лиш у ряди годи з'їздить комісія на село, то газди вже віджаловують робітну днину. Усе кортить подивитися на фіакерного коня із дзвоником, на суддю в урядницькій шапці, на згорбленого писаря. А то ще мають і два адвокати приїхати, котрий котрого. А Війт іще й тому прийшов, що деякий урядник і з'їде, там Війт мусить бути. Отакі це були причини, задля яких ті люди послухали Семена. Але ці причини були тільки так, про людське око, бо, властиво, ті люди прийшли зовсім для чого іншого. Вони не так були приязні до Семена, як ненавиділи Юрка. Хотіли потішитися з того, як Юрко програє, а може і прикинути яке слово,
що Юркові завадило би. За що вони Юрка ненавиділи? Одним словом сказати за те, що той невмовний Юрко – то читальник. Яка їм із того кривда, вони не могли сказати, але почували в собі, що Юрко чимось та їм пакість коїть. Ненавиділи Юрка за те, що він був основателем читальні і дуже пильно її відвідував. Ненавиділи його за те, що коли лучилися які вибори, то Юрко покидав роботу і, хоч сам не мав відваги сваритися з комісією і, голосуючи, плутався, та зате лазив від хати до хати, скликав людей і коло канцелярії пантрував їх, як череди овець, аби не розбігалися. Ненавиділи його за те, що Юрко лише ждав, аби в справах читальні його де післали. Відносив листи на пошту і з пошти приносив газети до читальні. Взагалі ненавиділи Юрка за те, що його читальники любили. Вони виділи, що в селі настає якась нова порода людей, що хоче зломити давні звичаї. А вони ті звичаї любили. Ті звичаї були такі: не видіти більше світа, як своє рідне село, не каламутити сільське поетичне життя ніякими новими змаганнями, задержати якнайдовше наївні дитячі погляди на все окружаюче. Не мали вони чим поборювати ту нову породу людей, а ще мусили і признавати, що читальники мають рацію. Але зате тим сердечніше їх ненавиділи. Війт же був із мусу Юрковим противником, бо одно боявся, аби його читальники не скинули з Війта, а знов боявся і приставати до них, бо видів, що поляки, котрі з містів панують над людьми, ненавидять того нового народного руху. Війт виголився, що лице вилискувалося наче дзеркало, взяв новий сардак і причепив на груди медаль із Босняцької війни. Семен повітав Війта так ласкаво, що трохи по руках не цілував. Усе міркував собі старшина знається з панами. Може, якраз яке слово за Семеном прикине. Бо то відай доста, як суддя побачить, що Війт собі добре із Семеном заходить. От подумає, якийсь порядний газда, коли Війт собі з ним накладає. Варт, аби його право вийшло. А що ж? Не знаємо, чим кому догодити. А Юрко схопився потихоньки досвіта, вийшов на двір, висадив борони на віз, узяв гелетку ячменю та й лагодився у поле. Жінка помітила на двір та: «Юрку, а ти, каже, куда?» «А де? Сіяти?» «Та бо ти, мой, не прикидайся дурним, та же комісія прийде». «Я, ади, розумієсе, не то-то». Юрчиха знала, що як його не загулить до хати, то піде в поле. Що йому зробить на дворі? Утече куди-небудь. «Та як підеш без сніданку? Ходи та поснідаєш». Юрко вже волів не снідати, лиш аби до хати не йти. «Я, ади, не хочу», – вибріхувався. «Розумієсе, ади, букатку хліба, ади, в торбу та й то-то». Юрчиха стояла при своїм. «А де ж би я тебе пустила з букаткою сухого хліба в поле? Так, гей наймета. А ходи ж, Юрцуню, ходи. На час, зараз вийдеш». Юрко не хотів. «Та же ходи, мой, найже тебе впросю». Юрко такий, що й малої дитини би послухав не то жінки. Пішов до хати, але завзявся, що аби не знати, що жінка говорила, то не піде. По сніданку, каже жінка Юркові, аби вбрав чисту сорочку. Юрко не хоче, а жінка вплескалася. «Вбери та й убери». Юрко дався намовити. Але «піду», гадкує собі, в чистій сорочці до роботи. Аж ось зачинає його жінка намовляти, аби пішов з полудня на термін. «Ні, а де таки не піду».
Але ж бійся Бога, переконує жінка. Сміхом станеш. Ніхто не скаже, що ти собі вже такий, але скажуть, що здурний. Юрко вперся. Най, а де кажуть? Юрчиха вже не могла розуміти такої впертості. Переконувала його, як могла, а він ні та й ні. Бо розумієсе, як піду, а ну ж, а де програю, відбріхувався Юрко. Як програєш, то невеликий страх. А де адвокат мені казав, що то процес не за цілий помірок, лише за кілька скип. Бог бери, як програєш, лиш аби сміхом не стати. Най, а де бере, стогне Юрко. Та най би брав, перечиться жінка, лиш аби так, як у людей. А це ж по якому? Забере тобі, а ти й не будеш при тім. Я таки ади не піду, завзявся Юрко. Не знала Юрчиха, що вже й говорити. Коби так лихий чоловік, лайдак, пияк, нетріб, то би насварила, напаплюжила, та й западайся отуда. Та бо то робітник порядний, чоловік добрий, хоть до рани туляй, лиш одна хіба – невмовний і боязкий. Що тут робити та що тут діяти своїй голові? Думала Юрчиха, думала та й придумала. Знаєш що, Юрку, підемо боє, лиш абись там стояв, аби люди не гадали, що я вдовиця. Юрко пристав. Хіба так? Саме в полудне вибралася Юрчиха з чоловіком на ґрунт, де мала відбутися розправа. Ще дорогою вчила чоловіка, аби поцілував у руку вперед суддю, а потому свого адвоката. Юрко не хотів. Я, ади, й не слухаю цього. Чи послухає Юрко, чи ні, але Юрчиха однако наказувала. Як має стояти і що має говорити, таке Юркові наговорила, що він лиш очима скліпав, та й каже: «Як ти розумієси так, то я, ади, вернуся». Юрчиха вмовкла. Вже нічого йому не наказувала, лиш аби йшов. На ґрунті вже стояли Семен, Війт, Паламар і ще 2 люди. Тому Юрчиха з чоловіком стала собі здалеку, аби не ставати із Семеном до ока. У тім гурті коло Семена балакали, а Юрко з Юрчихою мовчки ждали. За 3 години приїхали 2 фіакри. Юрко з жінкою приступилися ближче. Суддя був лютий, бо фіакр його стряс, та й з того голова розболіла. Зачав кричати на Семена, чого за таку дрібницю процесується. «Погодіться!» – кричав. Але ні Семен, ні Юрко не знали, що робити. Суддя був сердитий ще й тому, що було аж 2 адвокати, та не міг справи вбити, значить, залагодити її так, аби мужики пішли собі з нічим додому, а він аби не потребував протоколи списувати. Тим часом Юрко стояв собі збоку та й міркував у своїй голові так. Як лиш суддя зачне на мене кричати, то я скажу: «Най собі бере», а сам утечу. Але суддя на нього не кричав. Коли побачив, що не зможе через адвокатів нагнати сторони додому, рад не рад узявся до урядування. Казав Семенові показати, що Юрко забрав, і розповісти, коли і як забрав. На це почув суддя таку відповідь від Семена. «Коли забрав, я не знаю, а кілько забрав, я не скажу». «Так найліпше», – говорив суддя. «Чого ж я сюди приїздив? Як нічого не знаєш, то я їду назад». Розник узяв Семена на бік і навчив його, що мусить усе перед судом виказати дочиста, бо інакше буде зле. Семен став тепер аж забагато говорити. Зачав від тої впертої грудки, що її щороку мусив чоботом розбивати. Юрчиха слухала і дослухалася, що Семен дуже багато бреше. Боялася, що Семенові на брехню будуть вірити, тому пошепки навчала чоловіка.
Кажи, мой, що неправда. Але Юрко й бровою не моргнув. Переконавшись, що чоловіка не спонукає до бесіди, вмішалася Юрчиха сама до розмови. Стала Семенові перебивати і перечити. То неправда. Коли бо брешете? А в кінці взяла перекрикувати Семена та й сама говорити. Семен своєї, а Юрчиха своєї. Суддя накинувся на Юрчиху. Що ти тут робиш? Що ти за одна? Я жінка його, відповіла Юрчиха та й показала на Юрка. Та говори, чого мовчиш, не чуєш, що Семен тебе глібить? Говорила наголос до Юрка, не тому, аби він не чув, лиш тому, аби суддя й адвокат доглупалися, що Юрко невмовний. Але це їй нічого не помогло. Суддя заборонив їй говорити, бо як іще раз хоч словом обізветься, та й укарає. Перепуджена Юрчиха шептала до адвоката, аби говорив намість Юрка, бо Юрко невмовний. Адвокат успокоював її, що не треба ще говорити, але вона однаково боялася. От-от збиралось їй на плач. Юрків помірок був з-під барабуль, а Семенів з-під жита. Юрків адвокат показав судді, що Юрків помірок був зораний, а житнище і не порунтане, бо на послідній скибі не було ані одного корінця. Ясно, як на долоні, що Юрко не винен. Суддя дуже втішився цим спостереженням адвоката, бо не потребував уже свідків слухати. Адвокати почистили кошта, казали Юркові й Семенові взяти за пера. Суддя щось пробурмотів собі під носом, та й по всім. Розник зараз таки сів на фіакра і зачав ніби якусь розмову з писарем, аби не потребував Семенові казати, як скінчилася справа. Зато другий адвокат сказав наголос до Юрка і до Юрчихи. «Но, виграли сте! Має вам Семен 10 левів кошту повернути». Юрко закашлявся. «Я, розумієси, нічого, ади від нього не хочу». Юрчиха інакше думала. «Та що ж бо ти, Юрку, так тяжко гаруєш на крейцер та й дарувати йому кільку суму? Та волів бись прогайнувати той крейцер, що так тяжко запрацюєш». Юрко знов закашлявся. «Розумієсе, від роботи ще ніхто, ади не то-то, най, ади западається». Вся комісія поїхала. Семен став як серед води. Не знав, чи вірити має Юрковому адвокатові чи ні. З одного боку, дивно йому було, щоби його справа пропала, а знов же щось воно на тім є, коли Юрків адвокат таке говорив. А розник аби слово писнув, то ні. Не хотілося Семенові вірити, що програв, а знов не мав найменшої причини тішитися з покінчення процесу. «Це щось таке поробили?» – цідив крізь зуби Семен до своїх. «Злетіли, як птахи, посиділи, як вогню вхопити, та й щезли, як дим. Я цього бігме не розумію». Розділ 6. Ще на дорозі додому думав Семен, що жінку битиме, таку мав лють. Але заки дійшов, почув у собі великий жаль до комісії. Гроші в нього взяли, казали ще зложити на штемпелі, насварили добре та й поїхали. «Дурня всюди б'ють», – думалося Семенові. «Щом сказав, усе гидно, одного прикладного слова не сказав. Якби я був усе розумно виговорив, хто знає, чи не на моє би вийшло». Жінці нічого не говорив, навіть не обзивався до неї. Зараз таки дома взявся до роботи. Думав, що при роботі про все забуде. Але де? Тільки й думки, що про комісію. «Нащо мені було зачинати?» – корив себе. «От найби хиріло отам до стилої матері».
До хати боявся вказувати, бо знав, що жінка зачне та й буде бійка. Чув, що провинився, лиш не знав для чого. Все ніби робив до ладу, все ніби інакше й не можна було зробити, але все одно обернулося на зле. Не треба було поцяти продавати, не треба було гроші від хати відносити. Я сам себе зарабував, от як. Оця думка не вилазила йому з голови. Удень не давала йому робити, а вночі спати. Видів по жінці, що вона теж саме думає. Боявся жінки, а вона його ще дужче. Вони обоє відчували однаково, що Семениха не втерпить та й стане йому дорікати, а він не втерпить та й бійку щинить. Обоє позирали на себе з переляком і з ненавистю. Лякалися, що ось-ось та мовчанка силою здержувана прорветься, а знов ненавиділи одне одного, як той пес, що лагодиться вкусити, і той кіт, що лагодиться плюнути і дряпнути. Обоє відчували, що та прірва неодмінно мусить наступити, і чим довше вона відволікалася, тим дужче зростав їх переляк і ненависть. Були вже такі хвилі, що вони навмисне дожидали тої прірви, навмисне заглядали страхові в очі. Неначе знемоглися довгою дожиданкою. По таких хвилях утікало де-небудь одне від одного і чули страх від того, що вже так близько були від нещастя. На третій день була неділя. З полудня крутився Семен по надвірку зовсім без причини. Нараз постановив піти до хати. Знав, що там Семениха обіськається з донькою. Ех, найраз уже це скінчиться. Що най скінчиться? Так роздумував в собі та й не йшов до хати, але до стайні. Дивився на коні, що по стеблу тягали солому з драбини і на силу хрупали. Дивився на корову, що лежала, а, повернувши до нього голову і переконавшися, що Семен увійшов із голими руками, махнула головою й ударила рогом до ясел. «А воно ж мусить так бути?» – думав Семен. «Та й за що люди так ворогують на себе? Чого така ненависть? От Божа худібка, які вони вразні! Хрупають солімку та й одного не зачіпає. А чоловік лиш за тим пазить, аби кого вкусити. Побираються на то, аби одно другого ціле життя гризло». Отак думав Семен, але це не були щирі думки. Він тільки так виправдовувався перед собою, бо знав, що зле зробив, знав, що жінка має рацію його насварити, але він за те її поб'є. Ще дужче ненавидів жінку, ще дужче сердився на неї за те, що її правда. Вийшов з остайні на подвір'я, став на воротях і розмірковував над тим, яку приключку найти би собі, аби таки зараз накинутися на Семениху, ще заки вона розічне з ним сварку. Вона висохла, як скіпка, все кашляє над роботою. Ні, за те її можна ненавидіти, але бити нема за що. За дорогою в садку ловила вишня молочним цвітом, перелітаючи бджоли, і не пускала їх доти, доки вони з тих цвітів солодкий піт не позлизували. Горобці верещали по вербах, збираючи сплячі хрущі. Ластівки протягалися чорною блискавкою і фуркали попри вуха. А все разом не давало Семенові існувати далі чорні думки. Йому підокралася під серце легенька жалість. «Божа бджілка, божа пташка!» – гадкував собі Семен. «Працює раз у раз. Чи неділя, чи свято, а все весела. А пан Біг дав чоловікові відпочинок, але за той грижу і ненависть. Ми всі грішні, за це нас карають уже на цім світі». Семен побачив, що надходить Панько і буде попри нього проходити. Панько був читальник, тимто Семен хотів зійти Панькові з очей, щоби не здибатися з Юрковим прихильником. Та не було йому куди відійти,
хіба до хати, а він би тепер ні за що в світі туди не зайшов. Так і дожидав Семен на воротях Панькового приходу і думав: най уже зираються на мене люди, як на злодія, бо я ліпшого не варт. Надійшов Панько і на щудування Семена став із ним балакати. Намовляв Семена, щоби йшов з ним на збори. «На які збори?» – спитався Семен. «А ви ж не знаєте? Та же в нас сьогодні віче», – відповів Панько і розказав Семенові, що вже 2 тижні, як розписані вибори до Державної ради, що сьогодні віче в стодолі Олійникового, що на те віче поприїздили і сторонські люди, та що радитимуться, кого в посли вибирати. Семен був без радної душі пішов, не так із цікавості. Його те все нічого не обходило. Як для того, щоби десь утекти від хати, але ж знов від читальників він завсігди бокував, тому міркував, що йому ніяково туди йти. Та Панько його вспокоїв, що на зборах будуть і нечитальники. Дався намовити Семен і пішов із Паньком. Дорогою розповідав йому Панько про кандидата, що його мають намір вибрати послом. Але Семен мало що і слухав тої бесіди, бо він мав свою гадку – забаритися в селі як можна найдовше, аби пізно вернути додому. Розділ 7. Коли Семен із Паньком прийшли до Грицька Олійникового, то вже нарада давно зачалася. Углядівши крізь відчинені двері стодоли тісно збиту купу людей, першим дивом здивувався Семен, що всі ті люди дивляться в одно місце і що так тихо між ними. На нього найшла несміливість, і він був би допевне вернувся назад, якби не почував тої потухи, що йдеш з читальником Паньком. Другим дивом здивувався Семен із того, що коли пропихався поміж знайомих людей, аби стати собі із самого заду, ніхто й не поглянув на нього. Із самого заду було досить вільного місця, бо всі зібрані глотилися як можна найближче до підвищення, де стояв стіл і було кілька людей. Аж тепер дочувся Семен, що там спереду на підвищенні хтось говорить. І то голосно, так що Семен здивувався третім дивом, як він міг не дочути такої голосної бесіди. Семен не старався вирозуміти тої мови, але силувався побачити, хто говорить. Приклав руку понад очі і дивився, але нічого не видів. Збоку крізь двері світло роз'яснювало середину стодоли, то й не можна було догледіти лиць тих, хто стояв під другою стіною. Семен заскулював очі, нахилював голову то на цей бік, то на той, а все не міг навіть запримітити, кілько людей стоїть там на підвищенні. Трохи згоді, як привикли Семенові очі до тої темряви, побачив він, що на підвищенні за столом сидів голова читальні, а коло нього якийсь іще дуже молодий сторонський чоловік. Цей сидів похилений і щось чи розглядав на столі, чи писав. Семен заходив у голову, з якого села може бути цей молодий чоловік. Тут же за столом стояв також якийсь сторонній чоловік, мабуть, уже старший, бо Семенові виділося, що в нього шпакувате волосся. Який він сам на обличчя, Семен не міг побачити. Видавалося йому, що той чоловік червоний на лиці і що має дуже бистрі очі, бо ті очі то ніби гляділи вгору, то понад голови зібраних, а часом, хоч рідше, заглядали просто в обличчя Семенові. Оглядаючи цього чоловіка, Семен мимохідь зачав услухуватись у його мову, бо цей чоловік, власне, говорив. Хоч як поквапно ловив Семен кождісіньке слово бесідника, отже таки доразу не міг вирозуміти, про що бесідник говорить. Семен тільки стояв, слухав уважно гуку слів
і думав заєдно над тим, звідки той молодий чоловік може бути. Аж нараз Семен і здригнувся. Повиділось йому, що бесідник заговорив до нього. «А проступіться ж трохи від дверей, бо мені не видко, а я тут маю щось вам прочитати», – сказав бесідник і взяв із стола якийсь папір. «Це він не до мене говорив, бо я не коло дверей», – подумав Семен, побачивши, як заворушилися ті люди, що заступали світло. Проте, однако, здавалося Семенові, що бесідник до нього говоритиме. Бесідник же зачав так. «Тепер я вам прочитаю, якого посла має вибирати наша мужицька партія». По цім слові став бесідник читати, що посол повинен уменшити мужицьку кривду, а мужицька кривда отака і така. Слухаючи того читання, забув Семен, де він, що з ним, тільки запам'ятував кожне слово. Коли бесідник вичитав усе з того паперу, що в руках тримав, говорив далі з пам'яті, сварив і картав людей, що вони самі тій кривді винні, бо намість з'єднатися разом і помагати собі, то вони ще помагають панам у тій кривді. Дуже довго про це розказував бесідник і дуже сварив на той темний нарід, що спомагає кривду. Зібрані кричали час до часу то «славно», то «правда», а Семен, як таке почув, запхав руки в рукави, як у зимі в мороз, та й собі ж кричав за другими. А коли йому яке слово припало дуже до серця, то говорив «дай вам Боже здоров'я за оце слово». В кінці запитався бесідник, чи зібрані годяться, на що Семен не міг вирозуміти, але подумав собі «аби на шибеницю, то піду». І коли зібрані зняли руки догори, то Семен став на пальці, зняв і собі ж праву руку догори, а придержуючи лівою рукою кожуха, що зсувався, кричав, аж закашлювався «Годимося, годимося всі!» Потім говорило ще пару сільських, але Семен не слухав і не розумів їх. Він заєдно передумував те, про що говорив той сторонський чоловік, і все йому виділося, що йому того чоловіка поцілувати би в руку. Як по вічу вийшли всі на двір, то Семен забігав зі всіх боків і пропихався поміж людьми, щоби побачити того чоловіка. Той чоловік стояв в однім гуртику і балакав про щось. Семен його побачив, але не мав відваги приступити. А ще йому і соромно стало, що хотів ні відси, ні відти цілувати того чоловіка при людях у руку. Люди поволі розійшлися, і лишилося тільки кільканадцять читальників і ті два сторонські люди. Хоч поміж ним був і Юрко, то Семен таки не відходив. Він усе оглядав того чоловіка і примітив, що той чоловік справді вже старший, але зовсім не такий червоний, як йому здавалося в стодолі. Зате очі в нього ще бистріше бігали, як у стодолі. Читальники хотіли тих сторонніх людей погостити і складалися по 6 на пиво. Семен не втерпів. Пошолопав у мошонці, вирахував мідяками 6 і, наче підкрадаючись, приступив до панька. «Беріть і в мене 6», – сказав і налякався, що ану ж не прийме. Але панько прийняв. Коли Юрко приніс уже пиво, винесли зі стодоли стіл і ослони до саду. Грицько виніс із хати буханець хліба і краяв на кусні, а голова читальні попросив сторонніх людей сідати. Пили пиво 2 склянками. Кожний тягнув один лик, доливав склянку, щоби була повна, і подавав сусідові. Розмова не йшла загальна, але кожний говорив зі своїм сусідом, і майже всі просили тих сторонських людей, щоби пили і закусювали. Семен видів, що всі ті люди і веселі, і щирі до себе, та й від того стало йому неначе заздро на тих людей. Голова читальні, що також сидів на ослоні, піднявся,
А як для того розмова трохи втихла, подякував гостям, щоб були ласкаві в їх глухий кут заглянути і щирим словом додати відвагу до народної праці. На це піднявся також той чоловік, подякував і говорив щось далі, але Семен не чув. Він хотів також сказати своє слово, і як тільки об тім подумав, зашуміло йому в ухах, наче би дикі гуси перелітали ось там, над його головою, але зважився. «Щось бим сказав, та не знаю, чи буде моє слово приймлене». «Просимо», – відповіли всі гуртом. Семен поглянув на людей, і всі ті знайомі лиця видалися йому якимись чудними, що їх треба боятися. Але говорив далі. «Я маю вам казати, що я дотепер бродив лісами і дебрами, аж оце чоловік вивів мене на гладке. Дай вам Боже здоров'я, бо не знаю, як вас називати». «Мене Іван», – відповів той чоловік, «але ви називайте мене товаришем, бо ми всі товариші». «Та й за це слово, аби сте прожили», – сказав Семен, приступив до стола і вхопив Івана за руку, нахиляючись, аби поцілувати. Але Іван притягнув руку собі, а натомість наставив Семенові губи і поцілувався з ним. «Як оце з товариш говорили», – балакав Семен, трохи червоний з того, що хилявся, «то я собі розмірковував і дуже дивувався, відки вони так добре знають за мене. Бо вони за мене весь час говорили, геть розповідали і за мене, і за мою жінку, ще й за мій процес із Юрком». По лицях читальників пересунулася незамітна усмішка, як пізньої осені пересувається слабе сонячне світло по білій стіні. Голова читальні трохи засоромився, аби чужі люди не думали, що тут такі читальники, що не розуміють розумної бесіди, тому перебив Семенові. «Лишіть то-то». Семен помітив і ту усмішку, і те засоромлення, і все те викликало в нім острах, але й безтямну відвагу. «Вибачайте мені», – просився він, – «панове газди, браття наші наймиліші, ще й товариші. Хоч я гидне слово скажу, то вибачайте мені, але позвольте, най усе викажу дочиста, що мене під серцем в'ялить. Бо як моє слово раз приймлене, то має бути приймлене», – додав він, ніби відгороджуючись тим дивним лицям, що боявся їх. «Аби сте знали, що то я той темний нарід», – говорив далі, поступившись нараз від стола, ніби щоби всі його побачили, який він. «Я той темний нарід, що сам собі кривду робить. Це я той нещасливий нарід, що намість рятувати себе, то він собі ніж до горла прикладає. Я такий нарід, що сам собі загибель лагодить. Або, як вони добре за мій процес розповіли», при цім слові обернувся до Юрка. «Наш нарід», отак цей товариш говорили, «не повинен дивитися, що нам пани кажуть, бо то на зраду. Пани мають своє право, а ми повинні тримати своє право. Так же воно є. Який розсудок дали нам пани? Заплатив я, та й заплатив Юрко. Приїхали пани, наганьбили мене та й наганьбили Юрка. Пани поїхали, я з нічим, та й Юрко з нічим. А я виджу, що ми своє право маємо утримувати. Якби я собі з Юрком добре заходив, то його би не кортіло межу переорювати. А якби я знав, що він до мене добрий, то я не вірив би, що він мені межу переорює. Куме Юрку, най не буде межи нами гніву». Юрко приступив ближче, витягнув праву руку, загнув пальці і вложив їх у загнені пальці правої руки Семена. Так стулені руки піднялися оба вгору, і Семен поцілував зі свого боку Юркову руку,
а Юрко поцілував зі свого боку Семенову руку. «Та я, ади, – промимрив Юрко, – бігме, вашого не заорював». «Не божіться, куме Юрку, – говорив далі Семен, – бо я вже виджу, який я нарід паскудний. Але ви не беріть мені за зле, бо я таку гадку мав, що на коли мені комісія присудить у ту борозну, то я ляжу хрестом на землю та й буду суватися вздовж своєї межі, як гадина, аби затямити поки моє. Так я собі гадкував, а то все неправда, бо то все брехня. Ми не маємо казати один одному «ось поси моє», але маємо усі взятися за руки красно та й сказати «ось поси наше». «Правда!» – притакнули всі гуртом. Оце притакнення зрадувало Семена. І коли він тепер поглянув на ті знайомі лиця, переконався, що йому тих лиць не треба боятися, бо вони приязні до нього. Ще й так йому повиділося, що він має перед тими лицями пожалуватися, а вони його потішать. Що це з товариш говорили, то я все видів, лиш не розумів, бо я бродив лісами, а на гладке не міг потрапити. Але я такий нарід, що для нього вже нема рятунку, бо то я той темний нарід, що в нього в хаті нема прожитку, що в нього не чути доброго слова, лиш гризоту та й прокльони. При цих словах посунувся йому теплий клубок із грудей у горло. Семен кашельнув. Теплота з того клубка вдарила Семенові аж на очі, а він затис кулаки та й сліпав очима. «Браття, – каже, – наші наймиліші!» Клубок розгнувався грубими водяними живими нитками, що шукали собі виходу з горла і не випускали Семенових слів. Живі водяні нитки спускалися із Семенових очей по його лиці, на підстрижені вуса, блудили поміж волосками та й злітали цюрком на землю. Клубок усе розвивався, все зменшався, а Семенові легшало в горлі і на грудях. 1900 рік. Лесь Мартович. Відміна. Присвята Василеві Загаєвичеві. Розділ 1. Від порога до стола мокра болотна стежка, бо на дворі сльота. Світ поменшав, стало тісно, неначе в горшку. Від цього нудьга бабі на печі, що в таку пору завсіди кашляє. Нудьга Іванисі варити, бо куриться. Нудьга Іванові сидіти за ткацьким верстатом, бо не видко. Аж нараз відчинилися з лоскотом двері, а до хати вбіг босий, заболочений по коліна хлопчище Микитка, наймолодший Іванів брат. Гримнув за собою дверми, аж вікна задзвонили. Нудьга зараз утекла, а всі троє в хаті попіднімали голови. — То що, хата валиться? — запитала баба з печі. — Ігі на твою голову, тебе пошибло? — сказала Іваниха до Микитки. — Чому Бога не похвалиш, як уходиш до хати? — Бо не маю часу. — А чому не йдеш поцілувати бабу в руку?
Бо я не до баби, я прийшов до Івана. Ти до мене в гості? Обізвався Іван із-за верстата. Зараз я тебе прийму за гостя, що понесеш сідало в жменях та й 3 дні не сядеш. Я таки того прийшов. Возьми, Іванку, пужално або ліпше істик та збий мене так, аж аби кров просякла крізь сорочку. Ти сказився? Бо мені треба знаків. Яких знаків? Синців. Мене сьогодні бив Ціпенюк, а я хочу його до суду завдати. Біда, що нема знаків та не буде йому нічого, а я його мушу до арешту всадити. У тобі мой дідько сидить. Ходи, Іва, та спариш мене в порядку. Може би ти причепився сухої гілки, а не мене? Баба на печі розлютилася. Уступися мені з хати, напасте старцівська. Ти би такого порядного газду до арешту давав? Ти запортку недоношений, Господоньку милосердний. Який тепер поганий нарід настає на світі? Геть ти, антихристе, бо як возьму яке лихо, то й перевалю тебе. Коби сте годні, то я би ще вам подякував красненько. Але ви лиш задурно хліб збавляєте, та й не можете сконати. Микита навмисне дражнив бабу, аби його побили. Баба аж посиніла зо злості. Та це чортеня напастує мене в моїй питомій хаті. Іване, а ти мовчиш? А хомне ж його раз, нехай уступиться. Микита підхопив. Хомне, Іванку, хомне, але скільки раз пужалном або істиком. Я тобі спущу свою пайку по батьковій смерті. Іди ж ти, мерзо, ти й так зогниєш у криміналі та лишиш мені пайку. Але так мене борше вхопить, як вилізеш мені сьогодні на здоров'я. Іване, воркотіла баба, а ти з глузду сунувся. Но міркуйте, люди добрі, ця нужда напала мене в хаті, а він із ним у розмову зайшов. Та бо ви не цитьте, він вам лиш на то догодить, аби його побити. Баба змовкла. Ходи, Іванку, та виб'єш мене, достоював Микитка. Я вхоплюся в сінях жорен, а ти ззаду пар, що влізеться. Бо як не схочеш, то бігме пожалуєш, я тебе підпалю. А ти, підсвинку, що гавкаєш? Матір твою за лабу. Розлютився Іван, а Іваниха і собі вмішалася. Ти гадаєш, що такому джузові тяжко? Та же він не має Бога в серці. Микиці заіскрилися очі. Та й то збіжжя би вам погоріло, щось ти в літі накрали в батька. Не бійся, я видів. Йой! Крикнули в один голос Іван і Іваниха. Іван вилазив із-за верстата, червоний із люті. Бігме, таки бий! Крикнула Іваниха. Ти мене злодієм робиш? Говорив Іван і розсотував нитки з ноги, бо з пересердя заплутався. Пожди, зараз я з тобою розправлюся. Я тобі ще щось, Іванку, скажу, аби здібрав більше злості. Знаєш, де твої нашильники, що в літі пропали? То я їх украв та порізав на ремінці та й зробив шори на нашого пса. А ти шибенику якийсь. Усі троє не тямилися зі злості на Микитку. Ходи, небоже, зараз я тобі справлю парню, сказав Іван, ухопив Микитку за обшивку і таки виніс до сіней. Розділ 2. Жінки лютилися в хаті. О, нехай же б'є, нехай же добре випарить, коли сам лис і зловився в пастку, говорила баба. А це сміття злодіями нас поробило. Та він мусив і батькові таке наговорити, а бодай же його скрутило. Та й таку шкоду заподіяв. Боже,
що я за тими нашильниками не наплакалася, що ми обоє з Іваном не нагризлися. Та же нашильники коштували 1,5 лева. У сінях щинився лоскіт. Та що, він його так гупає? Запиталася баба. А йди ж, подивися. Іваниха виглянула до сіней. А як же? То Іван його так періщить. А він, як камінь, держиться жорен, закусив зуби та й ані скривиться. Ще каже, бий у одне місце, аби ліпше синець виступив. Трохи згоді говорить баба. Кажи, най уже перестане, бо ще заголомшить його до біди. Але, відай, уже не б'є, бо втихло. Іваниха знов виглянула до сіней. Скинув сорочку та й каже Іванові дивитися, чи є великі сінці. Заставляє далі бити, бо хоче, аби кров просякла. Знов лоскіт у сінях. Кажи, най перестане, говорить баба, бо ще яка напасть буде, готова біда сконати. То лиш завзяток у нім такий, а сили нема, тож йому лиш на 14-й рік. Не треба було казати, бо Іван якраз увійшов із Микиткою до хати. Микитка блідий, як стіна, трясеться на цілім тілі, губи тремтять, як живі, а сльози течуть по лиці. А смакує, каже Іван, це за мої нашильники. Ото з тебе, газда, змучився, не годен уже далі бити. Тобі, чорте, ще мало, каже Іваниха. А де, як єсть заплакався, так за рідним батьком не будеш плакати. Ти гадаєш, що я плачу? То сльози самі капають, бодай їх шлях трафив, говорив Микитка, ловив жменею очі так, як ніс, і прискав сльозами на землю. Я вас мушу висікати, дідчі очища. Чо стоїш, чому не йдеш? Обізвалася баба з печі. Чекаю, чи буде пекти, бо як ні, то най іще б'є. Ех, запекло, ой, пражить, як вогнем. А тепер, ціпенюку, посидиш собі. Порядно жарить. Це мене пожене до міста, як батогом. Землі не буду доступати, так хутко побіжу, як цуговий кінь. Микитка побіг до дверей, а з порога ще сказав. А ти, Іванку, не кажи нікому, що ти мене так і збив, бо підеш сам до арешту за те, що посік мене на капусту. Як уже Микитка пішов, то Іван заговорив. Я не вірив у ніякі забобони, але тепер вірю, що він відміна. Це дідько підміняв свою дитину. Він так доїв дома кожному, що батько хотів уже його вбити. Але відтак гріхувався та й таки боявся криміналу. Купив коня такого, що копає й кусає, та й підкував на всі 4 ноги. Думка була така, що Микитка товче собою поміж коні, та кінь морсне його підковою по чолі, та зробить йому амінь. Гадаєте, що лучило на нього? Де там? Кінь копнув батька, копнув неню, копнув мене. А ця відміна лазила коневі попід живіт, тягала за хвіст, а кінь його й не рушив. Баба зажурилася. Я казала, що з цього буде якась напасть, бо він або на дорозі да заклякне, або всадить тебе до арешту. Але як кожде взялося за свою роботу, то журба щезла. А натомість причепилася наново до всіх 3 сльотяна нудьга. Микитка ж був уже далеко за селом. Жвабо скакав по болоті, а брудна вода голосно сверщала і пирскала високо з-під його босих ніг. Про біль спини не дбав, бо тішився думкою, що судовий лікар огляне синці і через те буде Ціпенюк покараний. Цілий світ робив Микитці наперекір. Дома його зневажали і били, на селі його били, від нікого не чув привітного слова, хіба тільки сварку. Тим то й рад був Микитка, що і він віддячить тому світові тим же добром.
1904 рік. Лесь Мартович. Прощальний вечір. Розділ 1. Коли чоловікові робота наймиліша? Хіба тоді, як він собі ту роботу сам придумає і сам собі її завдасть. А отже молодому вчителеві Мицькові не було так. Хоч він сам собі ту роботу придумав і сам собі її завдав, а проте, однако, вона йому зараз остогидла. Робота ж його була така, що мав скомпонувати і вивчити промову на прощання пана директора. Бо пана директора народної школи перенесли на іншу посаду до іншого міста. Отож його товариші і приятелі змовилися справити йому прощальний вечір. Мицько ж обібрався сам сказати промову на тім прощанні. Він іще молодий, тож його тішило те, що стане собі при всіх посеред хати і буде грімко промовляти до директора. Здавалося йому, що всі на нього зглядатимуться і всі його хвалитимуть. Але не так воно склалося, як ждалося. Ота промова змерзилася Мицькові ще заки він її скомпонував. Бо що придумав, то все недоладно виходило. Він лютився та трохи не бив сам себе, а притім і директорові чимало прокльонів дісталось. А бодай того директора чорти вхопили, як я через нього бідую. На дворі так гарно, а я маю мучитися над якоюсь промовою, намість вийти де на прохід. Лихє мене навустило обиратися промовляти до тої старої торби. Ще потім сміятимуться з мене, що не вмію навіть добре зліпити докупи кілька слів. Так мучився Мицько не день і не два. Аж як уже скомпонував ту промову, то прочитав її перед знайомими. Але офіціал Болотневич насварив його за те. Не хвалися перед кожним своєю штубацькою промовою, адже ми змовилися задержати в тайні прощальний вечір, аби зробити директорові несподіванку. А ти як зачнеш хляпати, то директор дізнається. Прикро стало Мицькові, що Болотневич назвав його промову штубацькою. Але потішився тим, що та промова краща, як її говорити, ніж як її читати. Тому став собі дома перед дзеркалом, споважнів, випрямився, поклав праву руку на груди, завертав очима та й промовляв голосно, аж кричав. «Ціле місто, наші діти, наші матері і наші жінки почуваються до великої вдяки вам, пане директоре. Коли ви мусите наше місто опускати, то за вами навздогін попливуть річки наших сліз. Але де-небудь ви будете, пам'ять про вас лишиться в наших серцях. Нехай же Господь Всевишній у своїй ласці задержить вас на добро суспільності многі і многі літа». Сподобав собі Мицько цю промову і пішов до своєї господині, пані Антоньової, похвалитися. Бо він мав одну хибу, що не вмів удержати язик за зубами. Що чув, то розповідав кожному, кого здибав, хоч клявся, що нікому не скаже. Тому зараз ціле місто дізналося про те, що йому хтось сказав утайні. «Слухайте, пані Антоньова», – говорив Мицько до господині, – «яку я буду мати промову? Станьте собі тут.
Ви будете за директора, а я буду до вас промовляти. Господиня через цікавість учинила його волю. Звела своє широке тіло з крісла і поставилася посеред хати. А Мицько знов поклав праву руку на груди, завертав очима та й промовляв голосно, аж кричав. «Ціле місто! Наші діти, наші матері і наші жінки!» Грімко говорив Мицько цілу промову аж до кінця, а господиня покивувала сивою головою, усміхалася і потрясала своїм поважним і широким тілом. А на кінці так сказала до Мицька. «Коби ви були почули, але вас іще тоді тут не було. Коби ви були послухали, яку промову мав мій небіжчик чоловік до Травчука, як його на бурмістра вибрали. Таку промову мало хто чув. Як небіжчик говорив, то гримав кілька разів кулаком до стола та ще й ногою тупав. Не кожний так потрафить. Але як вам сподобалася моя промова, пані Антоньова?» «Дуже красна». «Правда?» – тішився Мицько. «А Болотневич геть мені згудив цю промову». Господиня розлютилася. «Що ви слухаєте Болотневича? Та то дурень, лайдак один. Він харчувався в мене 2 місяці та й завинив мені 3 корони, але я бігме, запізву його до суду. Тільки, пані Антоньова, не кажіть нікому за прощання директора, бо це тайна». Господиня ніби обидилася. «Отож бо ви говорите, у мене так, якщо вчую, то нікому не скажу, аби мене й на вогні пражили. Хіба ви мене не знаєте?» Чому би Мицькові не знати своєї господині? Він знав, що вона не втерпить і таки зараз побіжить до міста розповісти знайомим усе, що довідалася. Знав це Мицько дуже добре, а отже таки не міг і здержатись і говорив далі. «Прощальний вечір відбудеться від сьогодні за тиждень. Буде горілка, перекуска, вечеря і бочка пива. Болотневич вивчив хор «Нове многое літа», а промову до директора буде мати маленька дочка пароха та і я». Тепер пішла господиня зрадити тайну. Та й Мицько це саме зробив. Бо нашими краями по містах дуже скучно. Нехай хто добрий скаже, що мають робити урядники, учителі і їх господині. З уряду додому, з дому до уряду, та й усе однако, і однако, і однако. І так день у день через ціле життя. Хвала Богу, як лучиться таке, що можна другому розповісти. Воно зводить людей докупи та й заставляє їх пригадати собі, що люди можуть із собою приставати. Отож побіг Мицько до коваля, свого вуйка. Коваль робив у кузні. Туди й зайшов Мицько. Розповідав ковалеві про прощання директора і виговорив свою промову. Але мусив її другий раз проказувати, бо коваль із-за роботи не все дослухав. У кузні був термінатор, що дув у міх ковальський. Обдертий та чорний, як циган, лиш зуби білілися. Він вислухав цікаво ту промову і затямив собі до слова, бо був дуже пам'ятливий. Зате в неділю став собі перед церквою і дожидав на директора. Босий, обдертий, чорний, у засмальцьовану шапку з дашком заткнув собі павине перо. Хто би його побачив опівночі під мостом, умер би зі страху, ніби чортеня в болоті. Як директор вийшов із церкви, то термінатор підніс обі руки догори і верещав, аж у вухах лящало. «Ціле місто, наші діти, наші матері і наші жінки почуваються до великої вдяки вам, пане директоре». А директор із сорому не знав, де подітися. Худенький, згорблений, тюпав борзенько попід мур, аби де сховатися від напасті. Термінатор же біг, як пес, за ногами, і доти не втих, доки не викричав цілу Мицькову промову.
Ось як дізнався пан директор, що приятелі і товариші справляють йому прощання та що Мицько буде промовляти до нього. Розділ 2. У четвер увечері прощали пана директора. Дуже то немилий випадок, як тебе при людях сварять і плюгавлять. Усі зираються на тебе, посмішковуються, а ти червоній і відгризайся, як знаєш. Але ще не миліший випадок, як тебе при людях хвалять, хоч нема за що. Бо тут ти і відгризтися нічим не годен, лиш маєш слухати, червоніти і пріти. Ти знаєш, що там ізаду кожний сміється над тобою, але ти маєш мовчати та ще потім і дякувати. Стоїш на позорищі, а на душі тобі так, якби тебе карали привселюдно на розхідній дорозі. Отак достоту було на душі пана директора, як він стояв посеред великої, гарно прибраної світлиці та й дожидав, коли його хвалитимуть. Стояв, як винуватець, що прилагодився відобрати кару. Перед ним, неначе маків цвіт, пишались його учениці. А за ним чорним муром стояли мужчини. Пан директор дивився на стільки людей, святочно одягнених, і здавалося йому, що видить перед собою трьох найтяжчих ворогів. Перший ворог – це, на думку пана директора, маленька дівчинка в червоній спідничці. Як її директор учив, то вона його дуже боялася. А тепер навпаки, директор боявся дівчинки, бо вона мала сказати до нього промову і подати йому дарунок від учениць. Директор уже видів той дарунок. Це був гарний альбом. Другий ворог – це учитель Мицько, бо він мав сказати промову до директора іменем учителів. Його дуже боявся директор, бо сподівався, що як Мицько буде промовляти, то доконче хтось засміється через те, що всі вже знали, яка то буде промова. Третій ворог у очах директора був офіціал Болотневич, бо він був диригент хору, вивчив многая літа на нову мелодію та й мав із хором відспівати те многая літа, зараз по оцих словах Мицька. «Нехай же Господь Всевишній у своїй ласці задержить вас на добро суспільності многі і многі літа». Директорові здавалося, що кожний тон із того многая літа буде для нього так, як камінь у голову. Бо він сам був співак і знав, що співати в гурті з другими – це невелика штука. Але стояти збоку і вислуховувати пісню, а притім не знати, де подіти руки, як голову держати та що робити ногами – оце прикро. Отак стояв пан директор похнюплений, худенький, невеличкий. Водив очима безнастанно, бо не міг на нікого довго дивитися через те, що зараз червонівся. Смирний, як овечка, неначе просився: «Що я вам винен? Чого ви хочете від мене?» Отже, йому таке не дарували. Перше виступило дівчатко в червоній спідничці та промовило тремтячим і тихеньким голосочком: «Високоповажний пане директоре, ніхто не зможе виповісти того жалю, що ми його відчуваємо в наших серденьках через те, що ви вже нас опускаєте. Ми завидуємо тим нашим товаришкам, що слухатимуть ваших розумних наук та тішитимуться вашою зичливою опікою. Прийміть, любий наш пане директоре, цей скромний дарунок на спомин від удячних учениць». По цім слові подало йому дівчатко пригарний альбом. Пан директор приймав дарунок, утішився, засоромився та трохи не заплакав. Лагодився відповісти красними словами на ту дитячу промову та й зачав так: «Справді, не знаю, чим я так заслужився». Але не докінчив, бо двері рипнули, а Болотневич, що стояв з краю, шепнув: «Пан староста прийшли».
Пан директор замовк і зблід, а всі так налякалися, якби поміж ними не староста, але сам чорт із пекла з'явився. Бо коли би староста з'явився між учителями і урядниками з києм в руках, і коли би одного вдарив по голові, другого потяг через плечі, третього позауш тощо, так усі крикнули би, збилися б у купку, і страх перейшов би. А то біда, що староста не б'є, лиш дивиться і видить, слухає і чує, говорить і розуміє. Подивиться староста на панка, то в панка кров у жилах застигла, бо ану ж, думає, видить на мені щось таке, що не треба. Слухає староста панка, то панок увесь тремтить, бо боїться, аби не сказав щось таке, що не треба. Заговорить староста до панка, то панкові душа вп'яте, бо ану ж не вирозуміє добрих слів старости, та й не знатиме гаразд, що відповісти. Тим-то всі так налякались, і ніхто не знав, що робити. Страх був великий іще й того, що ніхто не сподівався, аби староста прийшов на прощальний вечір. Лиш діти не боялися, дивилися спокійно на високого пана старосту і дивувалися, чого їх директор так побілів, бо діти не знали, що значить староста. Розділ 3. А староста, високий, трохи не під стелю, стояв у дверях і дивився крізь окуляри згори на всіх. Хотів допевнитися, чи не перешкодить промовам, коли скаже «добрий вечір панам». Окуляри в теплій хаті зайшли росою, і староста нікого не видів. Отож підняв руку, аби зняти окуляри і обтерти. Від цього пробігли всі мурашки по спині так, неначе староста не окуляри знімав, але замахнув довгим батогом понад головами всіх. Тож усі стямились і побігли на випередки проти старости один наперед одного. Перший прибіг бурмистер Травчук і сказав, низенько кланяючись: «Моє поважання пану старості. Дуже нам мило, дуже приємно оглядати пана старосту поміж нами, особливо при нинішнім торжестві, так важнім для нас». Це вже доповів за бурмистра покірний Болотневич. А пан директор лишив дівчатка та причвалав перед старосту з альбомом під пахвою. Похиливши голову, підходив несміливо, як винуватець, і оправдовувався такими словами: «Справді, не знаю, чим я так заслужився, що пан староста зволили явитись. Я мушу вважати це за незвичайну почесть». Ті сльози вдяки, що їх прилагодив пан директор для дітей, наставилися доконче капати перед старостою і не давали директорові говорити. Йому стало дуже ніяково, і він мучився страшенно. З цієї біди визволив його Мицько. «І ми!» – гримнув Мицько декламаторським тоном. «І ми дякуємо пану старості за честь!» Але як грімко почав, так само грімко покінчив Мицько. А тиша круг нього зробилася ще тихіша. Мицько порозумів, що біда, але він був дуже дотепний і проворний, та, може, над усім боявся старости. Подумав лишень хвильку, малу хвилиночку, але це його зараз прояснилося. «Ціле місто!» – говорив далі радісно Мицько, притис праву руку до грудей і завертав очима. «Ціле місто! Наші діти, наші матері і наші жінки почуваються до великої вдяки вам, високоповажний пане старосто. Коли б ви мусили наше місто опускати, то за вами навздогін попливли би ріки наших сліз. Але де-небудь би ви були, пам'ять про вас лишиться в наших серцях. Нехай же Господь Всевишній у своїй ласці задержить вас на добро суспільності многі і многі літа». По цім слові залунало на всю хату грімко много й літа на нову мелодію.
бо всі неначе ждали на те, що привіт пана старости так мусить закінчитися, та й ніби тішилися, що Мицько був здогадливий та повернув справою так, як їй і слід бути. Зачали співати тенори й баси, лиш сопранів і альтів не чути. Тому Болотневич мусив морщити чоло, кривити лице і махати руками, щоби прикликати здивовані дівчатка, бо вони самі не догадались умішатися до співу з тоненькими голосочками. Звичайно, діти не розуміли, що значить староста. Пан директор, що співав завсігди в хорі другим тенором, не знав цього много літа на нову мелодію, бо не ходив на проби. Та однакож здавалося йому тепер, що мусить доконче співати, бо як ні, то дуже провинився би перед старостою. Отож зачав співати. Але спів не йшов йому доладно, тому Болотневич визвірівся на нього і шепнув сердито: «Не фальшуйте!» Пан директор засоромився і налякався. Зразу замовк, але трохи згоді пристав до других басів і коли попадав у тон, то гукав на все горло. Тільки альбом не давав йому спокою. Директор держав його в руках, неначе грань, бо не знав, що з ним робити. Чи дати старості, чи вернути дівчаткам. Ані на думку йому не прийшло, що може задержати альбом собі. Як вислухав пан староста цю пошану та що він потім говорив до тих, що відспівали йому много літа на нову мелодію, то про це годі дізнатися, бо який Мицько на язик, а отже і він мовчав як гріб, і не сказав про це нікому ані словечка. 1904 рік. Лесь Мартович. Хитрий Панько. Присвята доктору Лонгинові Озаркевичеві. Недосвіта, але таки ще вночі встав Панько. Вбув великі чоботи, надяг кожух, а легітимаційну карту і карту до голосування запхав у пазуху аж геть на голе тіло. Вже дома боявся, щоби йому тих карт хто не видер. Жінка дала йому півхліба, ще й грінку сиру, на доказ, що сьогодні для Панька святочний день. Бо Панько сьогодні перший раз у своїм житті виповнював уряд. Уже йому минуло святої неділі 62 роки, а він іще дотепер не був ніяким урядником у громаді. Аж цього року вибрали його громадяни виборцем на посла до Віденської ради. Не дуже то велика почесть бути виборцем, особливо цього року, коли після послідніх кривавих виборів ніхто з громадян не хотів дати вибратися, та й, правду сказавши, Панька вибрали лише тому, що його в місті ще не знали за бунтівника, котрий інакше важиться голосувати, як наказує староста. Але все-таки уряд урядом, то й Панькові припало це дуже до вподоби. Панько вийшов на двір, а там така темрява, хоть око виколи, носа свого не видко. Хоч чалапав густим осіннім болотом і навкруги не чути було й живої душі, то все ж Панькові здавалося, що йде поміж тисячами народу. Та й наче ті тисячі наказували йому те саме, що цієї неділі читальники коло церкви. А майте собі в тямці, Паньку, не віддавайте карту до голосування нікому аж на горі при комісії.
Аби сам староста зажадав від вас тої карти, то не дайте, бо все пропаде. Легітимацію покажіть, як який урядник запитає, але карту до голосування ні, хоч би вам сотку давав. Що то сотку? Ніби відповідав у гадках Панько тим тисячам народу. Але ану, аби мене на муки брали, то не дам. Уже ж я знаю за громаду постояти. Коли громада мені таку честь повела, то я за неї хоч у вогонь. Так собі міркував Панько, та й мав дивне почуття втіхи й страху, неначе дістав якийсь дуже дорогий, але й дуже делікатний дарунок. Тішився тим дарунком, а враз і боявся, аби його не випустити або в руках не роздавити. Найдужче боявся того, аби нічого не змилити. Тому розгадував собі вже щось 10-й раз, що має робити. Перше, гадкував собі, маю піти до того адуката Руснака, аби виписав на карті нашого посла, а відтак просто перед комісією. Цими гадками Панько так зайнявся, що й не стямився, коли вчинився в місті. На дворі вже був день, але крізь густу мряку годі було на кілька кроків людей пізнати. Та мряка обсіла кожух і капелюх Паньків дрібними крапельками. У той день відбувався в тім містечку ярмарок, то поволі з усіх боків стягалися ярмарочні люди. Панько замішався поміж ярмарочних, бо чув вдома, що якби його де одинцем залямили, то зараз або карту відобрали би, а як ні, то підвели би жандармів, аби Панька арештували. Тому Панько пробирався поміж ярмарочних до того адуката. В адуката написали Панькові на карті до голосування ім'я кандидата і навчили Панька, як має донести ту карту аж перед комісією. «А вважайте, – говорили йому, – аби сте не злакомилися на п'ятку, бо в сінях стоїть секретар Момчинський, відбирає картки з нашим кандидатом та й дає другі картки з п'яткою». «А я її оттуда», – відповів Панько, всуваючи картку до голосування назад до пазухи. «А п'яткою він мене не загулить», – говорив радий, що лиш п'яткою пужають, а більше нічим. Ішов до повітової ради, де була виборча комісія, втішний, що цих виборів тільки п'ятками воюють. «Най він собі купить мотузок за ту п'ятку», – міркував Панько, підходячи до повітової ради і держачи в кулаці легітимаційну картку, щоби її показати якомусь посіпаці, аби допустив до комісії. В сінях будинку ради повітової стояв під одною стіною секретар Момчинський, вивертаючи верхню губу догори, щоби оглядати свій довгий білий вус, а під другою стіною стояв величезний хлоп у смужковій шапці і в довгій капоті. Це був ніби якийсь возний, а тепер приставлений Момчинському до помочі як агітатор польського кандидата. Далі в сінях проходжувався жандар, держачи карабін у руці. На вид цих урядових лиць Панько трохи збентежився і підступав несміливими кроками до сіней. І як тільки вихопився по камінних східцях до сіней, задержав його секретар словами: «Покаж карту!» Панько показав дрижачою рукою зім'ятою в кулаці легітимаційну карту. «Не ту! Карту до голосування!» – скричав на нього Момчинським тим голосом, яким кричав іще перед кількома місяцями Яко Вахмайстер на Уланів. «Ого! Вже зачалося!» – подумав собі Панько, а дрож нетерплячки і дожидання чогось непевного пробігла по цілім його тілі. Нараз Панько забоявся, щоби не послухати цього сердитого секретаря. Не знав, чому саме, але почував, що як цей панок напосядеться на нього, то його рука сама залізе до пазухи і витягне карту. Щоби цей страх прогнати,
Гулюкав Панько в думці на себе. Не дати, не дати, не дати. Всі оці думки тривали одну мить, заки Панько роздумував, що має секретареві відповісти. Отже таки хоть намагався сказати щось рішуче і переконуюче секретареві, нічого путнього з того не виходило. «Я не маю інакшої карти», – проговорив Панько і тут же зміркував, що йому не повірять. Секретар нагнув до нього своє червоне лице. «Брешеш! Давай картку до голосування!» «Найдіється Божа воля, коби оце перебути, та й решта», – подумав Панько та й боязко обізвався. «Я тут не дам тої карти, на горі, при комісії». «Мудю!» – зашипів секретар і, розтягаючи рота, показав передні зуби. Потім моргнув на агітатора та й прошептав «Разго!». В тій хвилині підніс агітатор свою здоровезну руку та й із розмахом ударив Панька по лиці. «Уже б'ють, але витримаю, аби не знати що», – подумав Панько і прилагодився ще на кілька потиличників. Затис зуби та й стяг кількомога лице. Гадав, що це охоронить його від болю. Секретар відвернувся до стіни і злегенька сміявся. Панько наче прикипів до того місця, де зразу став. Дивився переляканими очима на агітатора і ждав на щось. Тоді приступав до нього жандар скорою ходою і підніс карабін кольбою догори. «Махай або сюди, або туди! Не заважай другим!» – скричав на нього жандар із такою злобою, якби йому Панько не знати, яку шкоду заподіяв. Панько сам не щувся, коли нахилився, коли зняв руку понад голову і коли борзенько, назад гусь, висунувся із сіней. Став собі оддалік супроти дверей та й засоромився. «Отже-м таки не вдержав, збоявся. Красно ж я стою за громаду. Варт мене другий раз вибирати. Збоявся, що голову розчерепить кольбою», – роздумував собі Панько та й дивився, як інші виборці заходили по одному до сіней, як секретар відбирав від них картки, а натомість давав другі. «Там віддає п'ятки. За зле платять, а за добре б'ють», – міркував собі Панько, а сльози так і підходили до очей з жалю і з болю, бо лице вогнем пекло. Стояв на однім місці покірно, як жебрак перед панською хатою, заглядав до середини, та й усе здавалося йому, що може якось незамітно пропхається через сіне. Але знов не мав на те великої надії. Потому розгадував собі, що йому в селі сказали б, якби з нічим вернув. Але другий жандар, що ходив попід будинком, устиг уже звідатися про Панька і справився прямо на нього. «Марш!» – скричав і цей з такою лютістю на Панька, наче би він і йому велику кривду зробив. «Тут не вольно стояти!» Заляканий Панько подріботав борзенько поміж ярмарочних і мав достоту таке почування, як мала дитина, що її бучком вигнали від вишень із чужого саду. «Бідна ж моя головонько», – думалось йому, – «що мені робити?» Роззирався кругом себе, ніби шукаючи якоїсь людини, аби йому порадила. Так, розглядаючись, назирив із свого села Івана у великій баранковій кучмі, що стояв похилений на возі та й щось нишпорив коло мішка. Щаслива думка мелькнула Панькові в голові, і він пішов прямо на Івана. «Що би я вас просив?» – заговорив Панько, хапаючись правою рукою за драбину від воза. «Позичте-ко мені шапки!» Іван здивувався. «А вам же на що шапки?» Панько подумав хвилинку. «Ви не питайте нащо, але позичте, я вам дам свій капелюх». Іван із заклопотанням почухався в потилицю та й «Вибачайте, – каже, – паньку, але я не знаю на яке.
Ану ж, відтак якась біда, говорив Іван несміливо, підозріваючи, чи Панько часом не поробив щось тут у місті, а тепер хоче перебратися, аби його не пізнали. Панько порозумів, чого Іван боїться. Та ви не бійтеся, Іване, нічого. То адіть я голосую на посла, а там б'ють. Знов б'ють, перебив Іван. А казали, що цих виборів не будуть бити. Ой, не будуть, відповів Панько. Мені вже ось де 60-й і другий рік минув, а ще мене ніхто так у писок не втяв, як сьогодні якась латка. Бог би його тяжко скарав. Та писок байка, але жандар замахується кольбою до голови. А я, старий чоловік, боюся, аби мене не заголомшив до біди. Та позичте мені, Іване, шапки, поставлю в шапку віхоть, та все не так страшно. Іван зам'явся, ніяково відмовити, але й не хотілося дати. Та бо то, вважаєте, паньку, промимрив Іван, шкода вашої голови, але й шкода моєї шапки. Як угатить кольбою по шапці, та й розпоре. А я вам бігме відкуплю. Вже коли обібрався грибом, то мушу лізти в борщ. Най уже коштує, а голос треба віддати. Хоти, не хоти, взяв Іван Паньків капелюх, а Панькові дав свою шапку. Панько витяг із воза добрий жмут соломи, пом'яв, потер на віхоть та й заклав на дно шапки. Так вистелену шапку взяв на голову і натяг аж на вуха. Тепер найб'є, гупне, як у подушку. Голос піде, а я собі й байдуже. Так думав Панько, йдучи до повітової ради. Але чим ближче туди доходив, тим ставав несміливіший. Як уже був недалеко дверей, став та й задумався. Гей! Та же то кольба як довбня. Трісне шапка, що й голову розколе. А хоть би прем і здержала солома, а ну ж морсне по чолі. Ці думки завдали Панькові такого страху, що він не вважився заходити до сіней, тільки на зерці заглядав туди. З таким напруженням зазирав до сіней, що видів кожну жовтаву пляму на стіні від облупаного вапна. Видів докладно заболочену долівку, від дверей зовсім чорно, а там далі смуги білі попри чорні. Але притім допевнився, що сіни тягнуться геть далеко і що там ясно. Значиться, є другий вихід іззаду. «Ану ж би туди зайти!» – мелькнуло Панькові в голові, і він, не задумуючись, обійшов каменицю, скрутив убік і діправди побачив вузеньку вуличку. Зайшов у ту вуличку і переконався, що ззаду кожної камениці тягнеться ще довге подвір'я і кінчиться високим муром. Проти двох камениць були сильні великі дубові брами в мурі. Сказав до себе Панько, лиш не знати, котра брама. Вернувся назад і переконався, що рада повітова в третій з ряду камениці. «Ану ж до цієї камениці нема брами», – подумав Панько та й став шептати молитву, заходячи назад у ту вузьку вуличку. Проти будинку ради повітової у високім побіленім мурі стояла замкнена із середини дубова брама, завишки в 1,5 хлопа. Панько стояв перед нею, і першим його ділом було оглянутися навкруги, чи нікого нема. Бо ану ж і згулюкають «Ловіть злодія!». Обіздрівшись усюди, допевнився Панько, що ззаду стояла військова стайня, обведена також високим білим муром. Відти Панько не мав боя, але з лівого і з правого боку протинали ту вуличку дві дороги. З кожної з тих доріг можна було лиш тоді заглянути Панька, коли навмисне за тим дивився би, бо брама була глибоко в мурі. Великої небезпеки не було. Панько зовсім над цим не призадумувався, з якої речі його б'ють. Навпаки,
Йому це виділося зовсім природним, що латки знущаються над селянином. Він лиш брав голий факт на увагу і роздумував над тим, як би той неоспоримий факт зробити для себе якнайменше шкідливим. Тому про нічого іншого не міркував, як тільки про те, яким способом перелізти на другий бік. «Треба би підскочити, аби вхопитися за верх», – думав Панько, оглядаючи браму. «Рукою би, може, якось і вловив, але ногами не возьме. Нема за що зачепити. Правда, є в брамі кілька цвяхів, але чобіт і сунеться». Так, роздумавши, вернув Панько назад до Івана, скинув чоботи, поставив на віз та й попросив Івана, аби взяв чоботи додому. Іван знов здивувався і сказав Панькові, що в таку студінь небезпечно босому ходити. «Пусте», – відповів Панько, – «не замерзну. Як зашпори зайдуть, вдарю кісткою до кістки, аж вогню викреше. А вже коли обібрався грибом, треба лізти в борщ. Мушу зайти потихеньку, аби примкнутися». Пішов назад до брами. Зразу приймала його студінь, особливо на мокрих плитках. Від ніг аж під серце, але трохи згодом ноги стерпли. Коли вчинився під брамою, обіздрівся уважно навкруги, чи хто не виходить. Підскочив, ухопився правою рукою за вершок брами по самій середині, а відтак підніс туди і ліву руку. Ногами сував по брамі, шукаючи якогось опору, і найшов. Зачепився нігтем великого пальця правої ноги за велику круглу головку цвяха. Все те тривало дуже короткий час, а однак Панько встиг роздумати собі про всі прикмети тої брами. Найкращою прикметою, на думку Панька, було те, що брама за той час не скрипнула і не ворухнулася. Порядний якийсь майстер робив, дай йому Боже здоров'я, на міць і зроблена. Та як тільки вихилив Панько голову понад браму, в ту ж мить пустився руками і зіскочив на землю, як кіт. Побачив на подвір'ї з правого боку древітню, а прямо перед його лицем ясніли сіни, й видко було секретаря, агітатора і жандаря. Панько спудився, що і вони його помітять, та й тому зіскочив. Оглянувся знову кругом себе, чи кого нема. Зі стайні вийшов Улан, але навіть не дивився в той бік, пішов прямо на дорогу та й щез із очей. Панько розгадував собі, що не посередині треба хапатися, але з правого боку від древітні. «Ще раз! Ще цей раз!» – заохочував себе Панько, почуваючи велику втому і біль під пальцями правої руки. Поглянув на руку і побачив, що на середнім пальці зі споду щімхав шкіру. Серце в грудях калатилося, аж йому дух запирало, а в очах мелькали жовтаві світла. «От таке-то старого!» – думалось Панькові. «Трохи знявся та й віддихатися не може. Коби так молодий, шульнув би як лис. Ніколи ще так не було йому жаль минулої молодості, як тоді під брамою. Байка, коби лиш наверх вихопитися, а там найби й стрімголов, то нічого». Потішував себе Панько і отягався. То ніби віддихався, ніби обзирав здерту шкіру, хухав у праву руку, але почував, що ледве другий раз полізе. Страх його зняв, що немає сили примусити себе до діла. «Тобі виборцем бути? А на піч кашляти не ласка?» – корив себе Панько. Але й то не помагало. Таки не чув у собі відваги. Тоді розлютився. Не на себе, але на того старого Панька, що не хоче і через браму перелізти задля громади. «Не хочеш? То йди через сіни, най тебе жандар кольбою у голову вгатить!» – кричав у думці на того ледачого Панька, та й ніби, слухаючи чужого наказу, зробив кілька кроків і приостав. «А видиш?» – зглузував над тим ледачим Паньком. «Маєш боя, аби тобі голову не провалив.
Лізь же, братчику, коли хочеш уцілові додому прийти. І знов, ніби на чужий приказ, пішов на правий бік брами, підскочив, ухопився руками за вершок і, соваючи босими ногами по брамі, зачіпав нігтями за цвяхи, за прогалини межі дошками, перегнувся через браму і на один миг, як жвавий хлопчик, передоймив ноги на другий бік і спустився в долину. Хоть почував велику втому, отже не припочивав ні хвилинки, але хільцем дріботав попід древітню. Став собі за одвірка і крадьки підзирав, коли ті три в сінях дивитимуться в противний бік. На це не потребував довго ждати, бо тим трьом нікому й через думку не пробігло, аби вважати на задні двері. Вибравши таку догідну хвилину, майнув Панько до сіней і побіг босими ногами по камінних сходах, аби виконати австрійським законом запоручений акт вільних виборів. Біжачи вгору сходами, мав Панько велику радість, що не зрадив громаду та й так хитро втік від напасті. 1900 рік. Лесь Мартович. Булка. Ікс запросив свого бюрового товариша Мілька перед обідом до себе на чарку лікеру. Пан Мілько, що завсіди точно приходив на обід, випив, попрощався з товаришем і вийшов. Пішов найкоротшою дорогою, через склепок з булками. Лишень зачинив за собою склепові скляні двері, збентежився, як той заєць, що його з усіх боків пси обскочать. Перед склепиком стояла бричка, а в ній сидів пан маршалок. Мілько хотів незамітно втекти, але пан маршалок завважив його. «Моє поважання, пане Мільку, якся маєте?» Пан Мілько затрусився, як осиковий лист восени. «Моє поважання. Я підводив пана Ікс. Навмисно через склепок, щоби побачитися з красною склепаркою», – зареготався пан маршалок. Мількові стали сльози в очах. «Але ж, пане ласкавий, як можна?» «Но-но», – успокоював пан маршалок. «Жарте, пане Мільку, адже я знаю, що з вас примірний муж». Пан Мілько побіг додому, як попарений. Добродушна усмішка щезла з його обличчя. Журба зависла над його лисою головою, наче чорна хмара. Від бистрого ходу впрів. Прибіг додому, сів на фотель і холодився, махаючи капелюхом. «Що за нещастя? Що за нещастя?» – бурмотів під носом. Увійшла жінка, висока, худа, із злобними очима. Аж пашіла така рум'яна, тепер що лиш висварившись із кухаркою. Зараз завважила зміну на чоловікові. «А тобі що?» Мілько шпурнув капелюх на стіл. «Дай мені спокій, нещастя, кажу тобі, вічна компрометація». Тепер прийшла черга на жінку зажуриться. Заломила руки та й з притиском заговорила. «Бійся Бога, Мільку, говори, що сталося? Не перепуджуй мене».
Таке сталося, що я пропащий, сказав Мілько, не то відповідаючи, не то розмовляючи сам із собою. Я, урядник, пане добродію, у 10-м ранзі, та й така компрометація. Жінка вийшла з терплячок, ухопила чоловіка за рам'я та й спищала. Та же говори, Мільку, чого мовчиш, якби ти писок замкнув на колодку? Мілько зовсім спокійно відповів. Що мені з того, що я тобі скажу? Це вже не вернеться, пропало. Компрометація назавсіди. Десь мене злий дух підійшов, отой Ікс запросив до себе на лікар. Виходжу від нього та й іду через склепок із булками. Лиш я двері за собою зачинив, дивлюсь, стоїть бричка, а в бричці пан маршалок. Ой Боже, розступися, земле. Ну, та що з того? Нетерпеливилася жінка. Мілько покивав головою. Що з того? Ха-ха-ха, вона каже, що з того? Та що більше треба? Що ж він собі подумає за мене? Я, урядник пане добродію, у 10-м ранзі, та йшов булку купувати за 2 крейцарі. Чи може вже бути більша компрометація? Бодай же він був з попелів, заків творив пащеку, аби мене на лікар запросити. Жінка посумніла. Ще цього хібувало. Мене прозивають міщанкою. Вона була донька горожанина таки з того містечка, але тепер уже пані. А за тебе будуть говорити, що купуєш булки по 2 крейцарі. Мілька аж у горлі стисло, так ревно зажурився. Боже, Боже, що то може наробити одно ніщо, гей! Адже в мене є кухарка. Плачу їй 5 ринських на місяць, а люди будуть гадати, що я сам ходив булку купувати за 2 крейцарі. Та мені тепер ніяк показатися в поряднім товаристві. Маршалок розповість кожному, що видів, як я сам булку купував. Спер лису голову на долоню, задумався глибоко та й розмовляв із собою. Нема іншого виходу, лиш подаватися на перенесення. Але ж бо матеріальна руїна. Тут продай хату й реальність, а там не купиш. Хату й реальність дістав Мілько за жінкою. Стала жінка щиро його радити. Що нам з хати, коли встид за встидом? Тут у мене повно кривняків, а то самі прості люди. Зі щирості та доброти компрометують, де здиблять. Оноді йду я з доктором Н, аж надходить Андрій, знаєш, Івана син. Цілує мене в руку та й «Чи тямите, – каже пані, – як ми ходили разом до школи? Бігали смо обоє босі та шпурляли камінням. Гвалт, я трохи не зумліла. Уступися, кажу, добрий чоловіче, не знаю тебе, а боса я ніколи не ходила. Але пльотки вже готові. Що з того, що ношу тепер нові лакерки, коли обсуджуватимуть, що я боса ходила до школи? Мілько 3 ночі не спав, а 3 дні ходив, як строєний. Так йому та булка заїхала в голову. Де тільки 2 люди говорили і сміялися, йому так і виділося, що то через ту булку. Та це ще байка. Але ж бо пан Мілько, як тільки коли побачив булку, зараз трясся, як у пропасниці, боявся булки, як чорт свяченої води. Таки йому ляк дала. Бо то треба знати. До простого чоловіка розпечи залізні трійчаки до червоності та й йому до очей, джі, та може здригнеться. А урядник у 10-м ранзі, як коли то і булки перелякається. 1899 рік.
Лесь Мартович. Ось посе моє. Присвята доктору Миколі Шухевичеві. Розділ 1. Кілька разів вертав Семен Заколесник із поля додому від тяжкої роботи. Був дуже роздратований і на всіх сердитий. Кричав на жінку, нагонився з кулаком до дочки. А пса Білика, що біг за ногами до хати, ждюхав чоботом упоперек. До цього так привикла ціла Семенова родина, що чудувалася би, коли би було інакше. І як часом Божої днини в неділю або в свято засіли заколесники до їди в мирності, не висварившись перед тим, то Семениха щиро зітхала і пришіптувала: «Гріхи, гріхи! У християнина лиш тільки роботи, що грішити». Достоту, наче бідному чоловікові гріх бути щасливим і веселим. Наче щастя для бідного чоловіка той заказаний овоч, що лиш його вкусить, та й по спасенню. Але одного весняного вечора, як вернув Семен із оранки, щинив у хаті таке пекло, що мужики ставали з плугами перед його ворітьми, закурювали люльки і поправляли упряж на конях. «Це Смой у порядку зіцірує своє військо», – говорили поміж собою. «Або вішає, або посидре». «Говоріть своєї, такого штукаря нема, аби Семениху повісив, мотузок не зашморгне, то таке легке, що літало би в воздухах, а шкіри і зубами не віддербе від кості». А Семен доки кричав на жінку, доки кулакував дочку, а далі сів на ослін та й став чупер на голові микати. «Йой-йой, рабівники!» Семениха взяла віник перед піччю позамітати та, побачивши, як чоловік обсмушує голову, обізвалася до нього, похилена над віником. «Чи ти, мой, не сказився сьогодні?» Семен глипнув на неї якось зачудовано та й одразу подобрів. «Абись знала, щом сказився. Такого дива нароблю, що сотий каятиметься. Аді, Юрко бодай 7 рік конав, працю закрадає, ґрунт переорює». Семениха випрямилася і піднесла віник, як ложку до їди. «Котрий, Юрко?» «Онуфріїв, котрий же?» Семенисі так не хотілося в то вірити, що гадала, наче вона не дочуває, що чоловік говорить, тому ще допитувалися. «Який ґрунт?» «Та же на помірках». «Та що робить?» «Ей, з тобою говорити, то вперед би фасолі наїстися», – відповів Семен, але зовсім не злобно. «Це така річ, що про неї порадитися би». Тому Семениха вважала чоловічину відповідь за потвердження попередніх слів. «А Бог би же його тяжко скарав та побив. Ото рабівник, а руки ж би йому покорчило, дай Господочку святий». До Семена наново приступило. Справив долоні догори, наче би мав щось спадаючого зловити, згинав пальці в кулак і знов розгнав, а за кожним разом затискав зуби. «Йой-йой-йой! Кобих його був застав, та й кишки був би випустив. Гріха за таке не боюся. Але ще я його десь надибаю в тісних сутках, обезвічу. Чей я в Бога цей ласки допросюся». Семениха не кінчила вже замітання. Поставила віник у кут коло дверей, поправила на собі окрайку, вхопилася правою рукою за правий клуб, готова до сварки. Християнин як не відробить, то відговорить, а все інакше. Це лучилася така нагода, що аж просилася, аби Семена добре насварити. Але ж бо зайди собі сердитим мужиком, та ще коси насіпає. Тим-то воліла Семениха подалеки зайти.
А ти ж не міг відкіскати? Семен глянув скоса на жінку і скривився. Яка ж бо ти сиромудра, а я ж годен зараз то відібрати, що він щороку відорював? Взяла Семениху лють і жаль. Лють за те, що боялася Семена і не могла його сварити, а жаль за землю. Вийшла на двір і справила плач, наче по мерцеві. Розділ 2. По вечері вийшов Семен на двір, постелив собі на возі та й ліг горілиць. Десь далеко гавкали пси жалісливо, а з поля приносив вітер співанку, що співали парубки, ведучи коні на ніч. Над Семеновою головою бриніли комарі дивними голосами. Те гавкання, ті співанки, ті голоси наче колисали Семена. Ой, синові дала солодкого меду. Ці слова наче бриніли комарі до вуха Семенові, наче плакали над нещасливою невісткою, що їй дала теща гадючої їди. Аж нараз плуг, 4 воли, ще й Юрко за плугом. Най говорить хто що хоче, а Семена таки в саме серце голкою вкололо. Розкрив широко заспані очі, наслухає. Це не комарі плачуть, це парубки співають. Над ним широке небо. Кліпають на нім зорі, як дитячі очі. Місяць обснувався срібним павутинням, наче голова з льоду дивиться звисока, упрямо в одно місце і бровою не моргне. Тошно стало Семенові. А я то й дивуюся, де поділася то та вперта грудка від Юркової межі. Зверху суха від сонця, аж сива, а зі споду вогка, чорна. Борона її не бралася, треба було щороку чоботом розбивати. Ого, ніхто Семена не вдурить. То та грудка враз із кибою на Юрковім боці. Семен пізнає свій ґрунт, хоть перекладай межу як хоч. Завсіди вгадає, ось поси моє. Пізнає свою землю за 100-ю межею, на 10-тім селі. Як знає свою худібку, так знає і свою землю. То гід орав у розгін, саме з киби хибувало. А де, куда стежка в горох, зовсім помірочок і звузив. Свята землиця, якби могла, геть утекла б з поза межі з Юркового боку, стиснулася би, здулася би вгору, а таки вернулася б назад під Семена. Але вона немічна. Хоть годує нас, хрещених, а вже їй так Господь милосердний дав, що муч її, пори її, а вона й не здригнеться. А чи ж дбатиме Юрко так за неї, як Семен за неї дбає? За краденим добром голова не болить. Аж туск побирає, в які руки попалася то та землиця. Семен обернувся на лівий бік, підклав кулак під голову та й удивився в драбину від воза. Досада його розібрала. Яким правом має Юрко загарбувати мою працю? Зась, з діда-прадіда моє. Відорати, сокиру за черес, плуг загнати та й поки його відкіскати. А якби Юрко що перечив, сокирою в чоло. Зась, вороже, я своє відбираю. А політки мої де? Знов обернувся Семен Горілиць та й знов удивився в ясні зорі, в ледяний місяць, у темно-голубе небо. Жалість підступила Семенові під серце. Коби знаття поки моє, а я ж гарен зараз то відібрати, що Юрко може яких 10 рік заорює. Правда, Семен відорював не раз по скибі, але ж бо злодій як бере, то не по одній. Не вгадаю, сам себе ошукаю. Тепер обернувся Семен на правий бік.
підклав під голову правий кулак і вдивився в сніп, що був йому намість подушки. Знов Семена досада зібрала. Як то? Аби вже не було злодіям стриму? Семен би його на вічний кримінал. Адже якесь право є, відай на світі. Семен зірвався та й сів. Анзініри ж усю землю переміряли. Кожний помірочок, кожний круглячок у мапах стоїть. Нехай комісія з'їде, зараз допевниться, чи є доки. До суду, Юрка. Розділ 3. Ніхто не знає, як Семена боліло серце за тими грішми, що видав, і за тими, що їх мав дати. Але й ніхто не знає, яку Семен мав розраду з тої причини, що на його ґрунті та комісія буде. У неділю коло церкви став собі поміж найчільніші газди, слухав, що слухав бесіди інших, а врешті каже: «А в мене комісія буде». Прижмурив очі, зморщив брови, здудурив голову догори, наче нікого не видить, лиш церкву та голубе небо. Ніби «аби сте знали, богачі, що й Семена пани знають». Уже навіть зовсім стратив лють на Юрка. Про нього нікому нічого не згадував, лиш про комісію. Важке слово хоть куда. Пішов у місто, зложив гроші, а то аді на його закликання з'їжджає комісія. Не бано йому було й льоху продати на комісійні кошти. Зложив гарненько 9 левів і 2 шустки, лиш без 3 крейцарі, а решту грошей з льохи сховав до скрині. Не так уже Юрко. Він збоявся цей прички. Хлоп як дуб, дужий як ведмідь. Робота йому в руках горіла, лиш одну мав хибу – дуже невмовний. Заки сказав слово, то заєдно вперед зо 2 рази кашельнув. Не то, щоб його в грудях душило, але слова зглотяться йому в горлі, що жодне ані руш пропхатися. Юрко кашельне та й втрутить якраз недоладне слово. Притім червонів, як буряк, очі ставали наверха, а на шиї вилазили сині жили, як батоги. Ще як лишень чув почерез люди про комісію, то не дуже журився. Але як возний приніс завізвання із суду, то Юрко злякався. «А де я? Розуміється, не то-то, най бере», – сказав до жінки, а жінка його вирозуміла. Так уже до нього привикла, що по очах йому пізнавала, чого він хоче. «Що тобі таке?» – сказала жінка. «За своє треба й до процесу стати, а він най бере. Най за зуби возьметься, а не нашу кірвавицю аби брав. Збирайся та й іди до адуката». «Я, ади, не піду», – простогнав Юрко. Жінка видивилася на нього великими очима, лагодилася насварити, але як побачила перед собою хлопа під саму стелю, що рум'янився і водив очима, наче дівчина соромлива, то зовсім подобріла. «Та що ж бо ти, Юрку, плетеш небелиці? Та же тебе вовк не з'їсть. Чого боїшся йти?» «Бо, ади, розумієш, ади, не знаю». Жінка стала його переконувати. «Та же ти собі поміркуй, Юрку, що як не станеш до процесу, та й ґрунт стратиш. То треба вже раз із себе боя вигнати. Семен буде ґрунт брати, а ти будеш його боятися. Це би й у касті ніхто таке не прибах. Та же ти вже мой не парубчак, але газда. Раз вже межі люди треба показатися». Юрко глипнув на жінку миленькими очима та й простогнав. «Ти мене, розумієш, на акзамент не бери, бо я, ади, рівно не піду». Юрчиха сама мусила йти.
Вона то й знала, що її бесіда так закінчиться, але заєдно пробувала. Все думала, може, Юрко наломиться. «Ото, о небоже, в тіло вгудів, а розумом нічого не підріс», – сказала Юрчиха, а на другий день зібралася та й поїхала до доктора Бабенюка. Семен довідався того ж дня, що Юрко ставить проти нього адвоката. Не надумаючись багато, майнув і собі в місто, але тут гірко орудував. Його адвокат-розник від 12 ринських і говорити не хотів. Грошей з льохи ще би стало, та тільки Семен смутився, що пропасть грошей уже пішла. Легко виговорити 31 левів, але давати їх то чупер дуба стає. Та то сума, маєтки. Але адвокат розрадив. Він тобі кошт увесь поверне, а пускатися без адвоката може бути біда. Семен уже й пристав на то, але вважав за відповідне не показувати цього по собі. То велика річ, я ще мусю із жінкою порадитися. Розділ 4. Так собі Семен розчовпав у своїй голові, що конче, аби йому жінка сказала «бери адуката». А вже якби не сказала, то аби хоч набелила, що треба. Тому по обіді сів на лавицю коло вікна та й почав розмову із жінкою. «Коби знала, що тими селами дуже красні збіжжя показують, куди глипне, пшениці і жита, як щітка». Жінка, що не привикла з чоловіком до розмови, а ще й до ласкавої, зітхала лиш та шептала «Гріхи, гріхи». А Семен провадив далі. «Та тепер кожний кусник то золото, кожний ступінь землі. Хто свого не шанує, не варт той, що його свята земля носить. Але ж бо я не попустю, го-го-го. Він гадає, що з ким собі зайшов? Найно лиш комісія зійде. Дав сме 9 левів і 2 шустки лиш безстринові, але най знаю за що». Семениха тим часом помила начиня та й справилася вийти на двір. Останні слова Семенові зупинили її. «Йой, та ти кільку суму запроторив». «А ти ж як гадала?» – говорив Семен, трохи з пантелику збитий. «Та же то комісія. Розгадай-но ти собі в своїй голові. Багато знаєш у селі таких газдів, що на їх ґрунті була комісія, а на моїм буде. Не гадай собі. А він знає, що переказує». Семениха стояла посеред хати при хапці, ніби так, що вислухає 2-3 слові, та й назад до роботи. Тим-то й не знала, чи Семенові до правди відповідати, чи що їй діяти. Правда, не раз вони і радилися, але так при святі, та й то лиш за свині або за худобу. А тут нараз якась розмова з чоловіком. І не свято, і чоловік не п'яний, а ти бери і балакай з ним, як із кумом на хрестинах. Чи не гріхи? Зам'явся й Семен. Помовчав трохи, вдивився в землю та й знов. «Та знаєш, – каже, – що він переказує». Семениха дивувалася. «Хто?» «Юрко, а хто ж?» «Та, каже, ти собі, каже, виводи і 10 комісій, а я, каже, привезу адуката, та й усе за ніц. Отак він мені переказує, возився би на своїх ребрах. Ще ж ти мене, брє, почуєш у печінках. Я то вповідав своєму адукатові. Ти знаєш, що він мені порадив?» Договорював Семен уже несміливо. Семениха стояла, наче засоромлена, і слова не пустила. Семен знов удивився в землю, та й таки не говорив, але жнякав ті слова. «Та він мені порадив, а де як?
Ставить, каже Юрко, адуката, постав же й ти. Бо, каже, як він стане з адукатом, а ти сам, то, каже, саме так, якби Юрко став до бійки з тобою Стіпом, а ти голіруч. Та хто би, каже, від кого втікав? І акуратне ж воно так і є. Що мужик, уважаєш, знається на праві? Мужик здалий до ціпа, до сапи, до коси, а до письма то мужик такий дурний, як ади оця стіна. При цім слові випрямився Семен на лавиці, повернув плечі й голову на правий бік та й ковтнув чиколонком до стіни. Бо то, вважаєш, не штука, наприклад, зайти в кошт. Ану ж, як його адукат напустить на мене якого туману або що, та й моє пропало. Семен плюнув і глянув скоса на жінку, вижидаючи, що вона йому на те. Але Семениха думала, що то вже по всьому, та й пустилася виходити з хати. Семен трохи не зірвався та не зловив її впівперек. «Та бо ти зачекай, бо я маю з тобою щось порадитися». Семениха зупинилася і злякалася. «Радитися? Тепер? Льоху вже продали і знов радитися». «Говорить, радитися, а розповідає за адуката». Казала би Семениха, що чоловік п'яний та бо не тямить, аби він мав тепер де та й чого впитися. Казала би, щось воно та не так. А Семен торочив далі. Кошт він мені весь поверне, так мені говорив мій адукат. О, раз голова, хоть не наша віра, але то адукатом, то не кожному ялося, що він мені зі своїм бабенюком, як я свого розника поставлю, обох їх зажене в кут. Семен трохи вмовк, а жінка знов не знала, що їй робити. Чи не заслаб чоловік, преч бися казало. Ходить отуда чужими селами, та, може, прискіпалася до нього яка біда. Але най буде, що хоче, треба йому якось то сказати. Та бо ти мені говориш відперше, а я бігмен не знаю що. Семенові ніяково стало. Та то ж то й біда. Та же чуєш, люди проносять, що Юрко адуката кладе. Я на нього заложив комісію, а він адуката кладе, аби на своє ломити. Та вважаєш, і я мушу класти адуката. Але кошт він мені має щодо зломаного феника поповнити. Мій адукат хоче 12 левів, аби сюди з'їхав. Та треба дати, нічого не поможе. Семениха попісніла, побіліла, як стіна, губи стали сині, як бес, а очі зайшли сльозами. Господоньку милосердний, а де чо він мені відперше бандиги гне? Йому ще тоді послідні крейцарі заважають у скрині. Повиносив би з хати дещо є по адукатах. А ти ж гріха не боїшся? Та радше би з вогнем пішло. Я мовчала, а тепер бігме не буду мовчати. З горла тобі видру, а не дам. Десь у людей газди пристарують до хати, а цей би відогнав останній хвіст, лиш аби заткати хавку адукатові. Семен не надіявся такого. Не знав, що казати, як боронитися, та й мовчки слухав жіночої сварки. Врешті зважився на відповідь. Та бо ти чекай, ще не знає, як, що, куда, а вже справила крик, що птаха не вдержиться на хаті. Та він кошт поверне. Семениха перебила. Ти мені показуй грушки на вербі, такі не дам, хоч убий мене, то не дам, крикнула. Семен схопився з лавиці, став коло стола, нагнувся наперед, наче той кіт, що лагодиться скочити на миш, затис правий кулак, як би мав каменем кинути. «Зась, знаєш, зась!» – верещав на жінку.
Поміркуй собі, вона мене марнотратником робить. Мой, не впадайся в мої руки. А де, яка мені до ради? Пораднице моя, зась. Вона до ради зо мною стала. А до горшка, там твоє право. І щинилася в Семеновій хаті така сварня, що прохожі люди приоставали і слухали. Семен покінчив ту сварку тим, що забрав зо скрині гроші і поніс до адвоката. Розділ 5. У четвер рано не виходив Семен на роботу, бо з полудня мала з'їхати комісія. Скликував людей, приязних до себе, ніби за свідків. І ті люди прийшли. Прийшов Війт, Паламар і два дуже далекі родичі Семена. Ці люди прийшли раз тому, щоби вигодити Семенові сусідську річ, посвідчити, як буде треба. Другий раз тому, що лиш у ряди годи з'їздить комісія на село, то газди вже віджаловують робітну днину. Усе кортить подивитися на фіакерного коня із дзвоником, на суддю в урядницькій шапці, на згорбленого писаря. А то ще мають і два адвокати приїхати, котрий котрого. А Війт іще й тому прийшов, що деякий урядник і з'їде, там Війт мусить бути. Отакі це були причини, задля яких ті люди послухали Семена. Але ці причини були тільки так, про людське око, бо, властиво, ті люди прийшли зовсім для чого іншого. Вони не так були приязні до Семена, як ненавиділи Юрка. Хотіли потішитися з того, як Юрко програє, а може і прикинути яке слово, що Юркові завадило би. За що вони Юрка ненавиділи? Одним словом сказати за те, що той невмовний Юрко – то читальник. Яка їм із того кривда, вони не могли сказати, але почували в собі, що Юрко чимось та їм пакість коїть. Ненавиділи Юрка за те, що він був основателем читальні і дуже пильно її відвідував. Ненавиділи його за те, що коли лучилися які вибори, то Юрко покидав роботу і, хоч сам не мав відваги сваритися з комісією і, голосуючи, плутався, та зате лазив від хати до хати, скликав людей і коло канцелярії пантрував їх, як череди овець, аби не розбігалися. Ненавиділи його за те, що Юрко лише ждав, аби в справах читальні його де післали. Відносив листи на пошту і з пошти приносив газети до читальні. Взагалі ненавиділи Юрка за те, що його читальники любили. Вони виділи, що в селі настає якась нова порода людей, що хоче зломити давні звичаї. А вони ті звичаї любили. Ті звичаї були такі: не видіти більше світа, як своє рідне село, не каламутити сільське поетичне життя ніякими новими змаганнями, задержати якнайдовше наївні дитячі погляди на все окружаюче. Не мали вони чим поборювати ту нову породу людей, а ще мусили і признавати, що читальники мають рацію. Але зате тим сердечніше їх ненавиділи. Війт же був із мусу Юрковим противником, бо одно боявся, аби його читальники не скинули з Війта, а знов боявся і приставати до них, бо видів, що поляки, котрі з містів панують над людьми, ненавидять того нового народного руху. Війт виголився, що лице вилискувалося наче дзеркало, взяв новий сардак і причепив на груди медаль із Босняцької війни. Семен повітав Війта так ласкаво, що трохи по руках не цілував. Усе, міркував собі, старшина знається з панами. Може, якраз яке слово за Семеном прикине. Бо то відай доста, як суддя побачить, що Війт собі добре із Семеном заходить. От подумає, якийсь порядний газда, коли Війт собі з ним накладає.
Варт, аби його право вийшло. А що ж? Не знаємо, чим кому догодити. А Юрко схопився потихоньки досвіта, вийшов на двір, висадив борони на віз, узяв гелетку ячменю та й лагодився у поле. Жінка помітила на двір та «Юрку, а ти, каже, куда?» «А де? Сіяти?» «Та бо ти, мой, не прикидайся дурним, та же комісія прийде». «Я, ади, розумієсе, не то-то». Юрчиха знала, що як його не загулить до хати, то піде в поле. Що йому зробить на дворі? Утече куди-небудь. «Та як підеш без сніданку? Ходи та поснідаєш». Юрко вже волів не снідати, лиш аби до хати не йти. «Я, ади, не хочу», – вибріхувався. «Розумієсе, аде, букатку хліба, аде, в торбу та й то-то». Юрчиха стояла при своїм. «А де ж би я тебе пустила з букаткою сухого хліба в поле? Так, гей наймета. А ходи ж, Юрцуню, ходи. На час, зараз вийдеш». Юрко не хотів. «Та же ходи, мой, найже тебе впросю». Юрко такий, що й малої дитини би послухав не то жінки. Пішов до хати, але завзявся, що аби не знати, що жінка говорила, то не піде. По сніданку, каже жінка Юркові, аби вбрав чисту сорочку. Юрко не хоче, а жінка вплескалася. «Вбери та й убери». Юрко дався намовити. Але «піду», гадкує собі, в чистій сорочці до роботи. Аж ось зачинає його жінка намовляти, аби пішов з полудня на термін. «Ні, а де таки не піду?» «Але ж бійся Бога», – переконує жінка, – «сміхом станеш. Ніхто не скаже, що ти собі вже такий, але скажуть, що дурний». Юрко вперся. «Най, а де кажуть?» Юрчиха вже не могла розуміти такої впертості. Переконувала його, як могла, а він ні та й ні. «Бо розумієсе, як піду, а ну ж, а де програю?» – відбріхувався Юрко. «Як програєш, то невеликий страх. А де адукат мені казав, що то процес не за цілий помірок, лише за кілька скип. Бог бери, як програєш, лиш аби сміхом не стати». «Най, а де бере?» – стогне Юрко. «Та най би брав», – перечиться жінка, – «лиш аби так, як у людей. А це ж по якому? Забере тобі, а ти й не будеш при тім». «Я таки ади не піду», – завзявся Юрко. Не знала Юрчиха, що вже й говорити. Коби так лихий чоловік, лайдак, пияк, нетріб, то би насварила, напаплюжила, та й западайся отуда. Та бо то робітник порядний, чоловік добрий, хоть до рани туляй, лиш одна хіба – невмовний і боязкий. Що тут робити та що тут діяти своїй голові? Думала Юрчиха, думала та й придумала. «Знаєш що, Юрку, підемо боє, лиш абись там стояв, аби люди не гадали, що я вдовиця». Юрко пристав. «Хіба так?» Саме в полудне вибралася Юрчиха з чоловіком на ґрунт, де мала відбутися розправа. Ще дорогою вчила чоловіка, аби поцілував у руку вперед суддю, а потому свого адуката. Юрко не хотів. «Я, ади, й не слухаю цього». Чи послухає Юрко, чи ні, але Юрчиха однако наказувала. Як має стояти і що має говорити, таке Юркові наговорила, що він лиш очима скліпав, та й каже: «Як ти розумієси так, то я, ади, вернуся». Юрчиха вмовкла. Вже нічого йому не наказувала, лиш аби йшов. На ґрунті вже стояли Семен, Війт, Паламар і ще 2 люди. Тому Юрчиха з чоловіком стала собі здалеку, аби не ставати із Семеном до ока. У тім гурті коло Семена балакали,
а Юрко з Юрчихою мовчки ждали. За 3 години приїхали 2 фіакри. Юрко з жінкою приступилися ближче. Суддя був лютий, бо фіакр його стряс, та й з того голова розболіла. Зачав кричати на Семена, чого за таку дрібницю процесується. «Погодіться!» – кричав. Але ні Семен, ні Юрко не знали, що робити. Суддя був сердитий ще й тому, що було аж 2 адвокати, та не міг справи вбити, значить, залагодити її так, аби мужики пішли собі з нічим додому, а він аби не потребував протоколи списувати. Тим часом Юрко стояв собі збоку та й міркував у своїй голові так. Як лиш суддя зачне на мене кричати, то я скажу: «Най собі бере», а сам утечу. Але суддя на нього не кричав. Коли побачив, що не зможе через адвокатів нагнати сторони додому, рад не рад узявся до урядування. Казав Семенові показати, що Юрко забрав, і розповісти, коли і як забрав. На це почув суддя таку відповідь від Семена. «Коли забрав, я не знаю, а кілько забрав, я не скажу». «Так найліпше», – говорив суддя. «Чого ж я сюди приїздив? Як нічого не знаєш, то я їду назад». Розник узяв Семена на бік і навчив його, що мусить усе перед судом виказати дочиста, бо інакше буде зле. Семен став тепер аж забагато говорити. Зачав від тої впертої грудки, що її щороку мусив чоботом розбивати. Юрчиха слухала і дослухалася, що Семен дуже багато бреше. Боялася, що Семенові на брехню будуть вірити, тому пошепки навчала чоловіка. «Кажи, мой, що неправда». Але Юрко й бровою не моргнув. Переконавшись, що чоловіка не спонукає до бесіди, вмішалася Юрчиха сама до розмови. Стала Семенові перебивати і перечити. «То неправда! Коли бо брешете?» А в кінці взяла перекрикувати Семена та й сама говорити. Семен своєї, а Юрчиха своєї. Суддя накинувся на Юрчиху. «Що ти тут робиш? Що ти за одна?» «Я жінка його», – відповіла Юрчиха та й показала на Юрка. «Та говори, чого мовчиш, не чуєш, що Семен тебе глібить?» Говорила наголос до Юрка, не тому, аби він не чув, лиш тому, аби суддя й адвокат доглупалися, що Юрко невмовний. Але це їй нічого не помогло. Суддя заборонив їй говорити, бо як іще раз хоч словом обізветься, та й укарає. Перепуджена Юрчиха шептала до адвоката, аби говорив намість Юрка, бо Юрко невмовний. Адвокат успокоював її, що не треба ще говорити, але вона однаково боялася. От-от збиралось їй на плач. Юрків помірок був з-під барабуль, а Семенів з-під жита. Юрків адвокат показав судді, що Юрків помірок був зораний, а житнище і не порунтане, бо на послідній скибі не було ані одного корінця. Ясно, як на долоні, що Юрко не винен. Суддя дуже втішився цим спостереженням адвоката, бо не потребував уже свідків слухати. Адвокати почистили кошта, казали Юркові й Семенові взяти за пера. Суддя щось пробурмотів собі під носом, та й по всім. Розник зараз таки сів на фіакра і зачав ніби якусь розмову з писарем, аби не потребував Семенові казати, як скінчилася справа. Зато другий адвокат сказав наголос до Юрка і до Юрчихи. «Но, виграли сте! Має вам Семен 10 левів кошту повернути». Юрко закашлявся. «Я, розумієси, нічого, ади від нього не хочу». Юрчиха інакше думала. «Та що ж бо ти, Юрку, так тяжко гаруєш на крейцер та й дарувати йому кільку суму?»
Та волів бись прогайнувати той крейцар, що так тяжко запрацюєш. Юрко знов закашлявся. Розумієсе, від роботи ще ніхто, ади не то-то, най, ади западається. Вся комісія поїхала. Семен став як серед води. Не знав, чи вірити має Юрковому адвокатові чи ні. З одного боку, дивно йому було, щоби його справа пропала, а знов же щось воно на тім є, коли Юрків адвокат таке говорив. А Розник аби слово писнув, то ні. Не хотілося Семенові вірити, що програв, а знов не мав найменшої причини тішитися з покінчення процесу. «Це щось таке поробили?» – цідив крізь зуби Семен до своїх. «Злетіли, як птахи, посиділи, як вогню вхопити, та й щезли, як дим. Я цього бігме не розумію». Розділ 6. Ще на дорозі додому думав Семен, що жінку битиме, таку мав-лють. Але заки дійшов, почув у собі великий жаль до комісії. Гроші в нього взяли, казали ще зложити на штемпелі, насварили добре та й поїхали. «Дурня всюди б'ють», – думалося Семенові. «Щом сказав, усе гидно, одного прикладного слова не сказав. Якби я був усе розумно виговорив, хто знає, чи не на моє би вийшло». Жінці нічого не говорив, навіть не обзивався до неї. Зараз таки дома взявся до роботи. Думав, що при роботі про все забуде. Але де? Тільки й думки, що про комісію. «Нащо мені було зачинати?» – корив себе. «От найби херіло отам до стилої матері». До хати боявся вказувати, бо знав, що жінка зачне, та й буде бійка. Чув, що провинився, лиш не знав для чого. Все ніби робив до ладу, все ніби інакше й не можна було зробити, але все одно обернулося на зле. Не треба було поцяти продавати, не треба було гроші від хати відносити. Я сам себе зарабував, от як. Оця думка не вилазила йому з голови. Удень не давала йому робити, а вночі спати. Видів по жінці, що вона теж саме думає. Боявся жінки, а вона його ще дужче. Вони обоє відчували однаково, що Семениха не втерпить та й стане йому дорікати, а він не втерпить та й бійку щинить. Обоє позирали на себе з переляком і з ненавистю. Лякалися, що ось-ось та мовчанка силою здержувана прорветься, а знов ненавиділи одне одного, як той пес, що лагодиться вкусити, і той кіт, що лагодиться плюнути і дряпнути. Обоє відчували, що та прірва неодмінно мусить наступити, і чим довше вона відволікалася, тим дужче зростав їх переляк і ненависть. Були вже такі хвилі, що вони навмисне дожидали тої прірви, навмисне заглядали страхові в очі. Неначе знемоглися довгою дожиданкою. По таких хвилях утікало де-небудь одне від одного і чули страх від того, що вже так близько були від нещастя. На третій день була неділя. З полудня крутився Семен по надвірку зовсім без причини. Нараз постановив піти до хати. Знав, що там Семениха обіськається з донькою. Ех, найраз уже це скінчиться. Що най скінчиться? Так роздумував собі та й не йшов до хати, але до стайні. Дивився на коні, що по стеблу тягали солому з драбини і на силу хрупали. Дивився на корову, що лежала, а, повернувши до нього голову і переконавшися, що Семен увійшов із голими руками, махнула головою й ударила рогом до ясел. «А воно ж мусить так бути?» – думав Семен. «Та й за що люди так ворогують на себе? Чого така ненависть? От Божа худібка, які вони вразні!
хрупають солімку та й одно одного не зачіпає. А чоловік лиш за тим пазить, аби кого вкусити. Побираються на то, аби одно другого ціле життя гризло. Отак думав Семен, але це не були щирі думки. Він тільки так виправдовувався перед собою, бо знав, що зле зробив, знав, що жінка має рацію його насварити, але він за те її поб'є. Ще дужче ненавидів жінку, ще дужче сердився на неї за те, що її правда. Вийшов з стайні на подвір'я, став на воротях і розмірковував над тим, яку приключку найти би собі, аби таки зараз накинутися на Семениху, ще заки вона розічне з ним сварку. Вона висохла, як скіпка, все кашляє над роботою. Ні, за те її можна ненавидіти, але бити нема за що. За дорогою в садку ловила вишня молочним цвітом, перелітаючи бджоли, і не пускала їх доти, доки вони з тих цвітів солодкий піт не позлизували. Горобці верещали по вербах, збираючи сплячі хрущі. Ластівки протягалися чорною блискавкою і фуркали попри вуха. А все разом не давало Семенові існувати далі чорні думки. Йому підокралася під серце легенька жалість. «Божа бджілка, божа пташка!» – гадкував собі Семен. «Працює раз у раз. Чи неділя, чи свято, а все весела. А пан Біг дав чоловікові відпочинок, але за той грижу і ненависть. Ми всі грішні, за це нас карають уже на цім світі». Семен побачив, що надходить Панько і буде попри нього проходити. Панько був читальник, тимто Семен хотів зійти Панькові з очей, щоби не здибатися з Юрковим прихильником. Та не було йому куди відійти, хіба до хати, а він би тепер ні за що в світі туди не зайшов. Так і дожидав Семен на воротях Панькового приходу і думав: «Най уже зираються на мене люди, як на злодія, бо я ліпшого не варт». Надійшов Панько і на щудування Семена став із ним балакати. Намовляв Семена, щоби йшов з ним на збори. «На які збори?» – спитався Семен. «А ви ж не знаєте? Та же в нас сьогодні віче», – відповів Панько і розказав Семенові, що вже 2 тижні, як розписані вибори до Державної ради, що сьогодні віче в стодолі Олійникового, що на те віче поприїздили і сторонські люди, та що радитимуться, кого в посли вибирати. Семен був без радної душі пішов, не так із цікавості. Його те все нічого не обходило. Як для того, щоби десь утекти від хати, але ж знов від читальників він завсігди бокував, тому міркував, що йому ніяково туди йти. Та Панько його вспокоїв, що на зборах будуть і нечитальники. Дався намовити Семен і пішов із Паньком. Дорогою розповідав йому Панько про кандидата, що його мають намір вибрати послом. Але Семен мало що і слухав тої бесіди, бо він мав свою гадку – забаритися в селі як можна найдовше, аби пізно вернути додому. Розділ 7. Коли Семен із Паньком прийшли до Грицька Олійникового, то вже нарада давно зачалася. Углядівши крізь відчинені двері стодоли тісно збиту купу людей, першим дивом здивувався Семен, що всі ті люди дивляться в одно місце і що так тихо між ними. На нього найшла несміливість, і він був би допевне вернувся назад, якби не почував тої потухи, що йдеш з читальником Паньком. Другим дивом здивувався Семен із того, що коли пропихався поміж знайомих людей, аби стати собі із самого заду, ніхто й не поглянув на нього. Із самого заду було досить вільного місця, бо всі зібрані глотилися як можна найближче до підвищення, де стояв стіл і було кілька людей.
Аж тепер дочувся Семен, що там спереду на підвищенні хтось говорить. І то голосно, так що Семен здивувався третім дивом, як він міг не дочути такої голосної бесіди. Семен не старався вирозуміти тої мови, але силувався побачити, хто говорить. Приклав руку понад очі і дивився, але нічого не видів. Збоку крізь двері світло роз'яснювало середину стодоли, то й не можна було догледіти лиць тих, хто стояв під другою стіною. Семен заскулював очі, нахилював голову то на цей бік, то на той, а все не міг навіть запримітити, кілько людей стоїть там на підвищенні. Трохи згоді, як привикли Семенові очі до тої темряви, побачив він, що на підвищенні за столом сидів голова читальні, а коло нього якийсь іще дуже молодий сторонський чоловік. Цей сидів похилений і щось чи розглядав на столі, чи писав. Семен заходив у голову, з якого села може бути цей молодий чоловік. Тут же за столом стояв також якийсь сторонній чоловік, мабуть, уже старший, бо Семенові виділося, що в нього шпакувате волосся. Який він сам на обличчя, Семен не міг побачити. Видавалося йому, що той чоловік червоний на лиці і що має дуже бистрі очі, бо ті очі то ніби гляділи вгору, то понад голови зібраних, а часом, хоч рідше, заглядали просто в обличчя Семенові. Оглядаючи цього чоловіка, Семен мимохідь зачав услухуватись у його мову, бо цей чоловік власне говорив. Хоч як поквапно ловив Семен кождісіньке слово бесідника, отже таки доразу не міг вирозуміти, про що бесідник говорить. Семен тільки стояв, слухав уважно гуку слів і думав заєдно над тим, звідки той молодий чоловік може бути. Аж нараз Семен і здригнувся. Повиділось йому, що бесідник заговорив до нього. «А проступіться ж трохи від дверей, бо мені не видко, а я тут маю щось вам прочитати», – сказав бесідник і взяв із стола якийсь папір. «Це він не до мене говорив, бо я не коло дверей», – подумав Семен, побачивши, як заворушилися ті люди, що заступали світло. Проте, однако, здавалося Семенові, що бесідник до нього говоритиме. Бесідник же зачав так. «Тепер я вам прочитаю, якого посла має вибирати наша мужицька партія». По цім слові став бесідник читати, що посол повинен уменшити мужицьку кривду, а мужицька кривда отака і така. Слухаючи того читання, забув Семен, де він, що з ним, тільки запам'ятував кожне слово. Коли бесідник вичитав усе з того паперу, що в руках тримав, говорив далі з пам'яті, сварив і картав людей, що вони самі тій кривді винні, бо намість з'єднатися разом і помагати собі, то вони ще помагають панам у тій кривді. Дуже довго про це розказував бесідник і дуже сварив на той темний нарід, що спомагає кривду. Зібрані кричали час до часу то «славно», то «правда», а Семен, як таке почув, запхав руки в рукави, як у зимі в мороз, та й собі ж кричав за другими. А коли йому яке слово припало дуже до серця, то говорив «дай вам Боже здоров'я за оце слово». В кінці запитався бесідник, чи зібрані годяться, на що Семен не міг вирозуміти, але подумав собі «аби на шибеницю, то піду». І коли зібрані зняли руки догори, то Семен став на пальці, зняв і собі ж праву руку догори, а придержуючи лівою рукою кожуха, що зсувався, кричав, аж закашлювався «Годимося, годимося всі!» Потім говорило ще пару сільських, але Семен не слухав і не розумів їх. Він заєдно передумував те, про що говорив той сторонський чоловік, і все йому виділося, що йому того чоловіка поцілувати би в руку.
Як по вічу вийшли всі на двір, то Семен забігав зі всіх боків і пропихався поміж людьми, щоби побачити того чоловіка. Той чоловік стояв в однім гуртику і балакав про щось. Семен його побачив, але не мав відваги приступити. А ще йому і соромно стало, що хотів ні відси, ні відти цілувати того чоловіка при людях у руку. Люди поволі розійшлися, і лишилося тільки кільканадцять читальників і ті два сторонські люди. Хоч поміж ним був і Юрко, то Семен таки не відходив. Він усе оглядав того чоловіка і примітив, що той чоловік справді вже старший, але зовсім не такий червоний, як йому здавалося в стодолі. Зате очі в нього ще бистріше бігали, як у стодолі. Читальники хотіли тих сторонніх людей погостити і складалися по 6 на пиво. Семен не втерпів. Пошолопав у мошонці, вирахував мідяками 6 і, наче підкрадаючись, приступив до панька. «Беріть і в мене 6», сказав і налякався, що ану ж не прийме. Але панько прийняв. Коли Юрко приніс уже пиво, винесли зі стодоли стіл і ослони до саду. Грицько виніс із хати буханець хліба і краяв на кусні, а голова читальні попросив сторонніх людей сідати. Пили пиво 2 склянками. Кожний тягнув один лик, доливав склянку, щоби була повна, і подавав сусідові. Розмова не йшла загальна, але кожний говорив зі своїм сусідом, і майже всі просили тих сторонських людей, щоби пили і закусювали. Семен видів, що всі ті люди і веселі, і щирі до себе, та й від того стало йому неначе заздро на тих людей. Голова читальні, що також сидів на ослоні, піднявся, а як для того розмова трохи втихла, подякував гостям, щоб були ласкаві в їх глухий кут заглянути і щирим словом додати відвагу до народної праці. На це піднявся також той чоловік, подякував і говорив щось далі, але Семен не чув. Він хотів також сказати своє слово, і як тільки об тім подумав, зашуміло йому в ухах, наче би дикі гуси перелітали ось там над його головою, але зважився. «Щось бим сказав, та не знаю, чи буде моє слово приймлене». «Просимо», – відповіли всі гуртом. Семен поглянув на людей, і всі ті знайомі лиця видалися йому якимись чудними, що їх треба боятися. Але говорив далі. «Я маю вам казати, що я дотепер бродив лісами і дебрами. Аж оце чоловік вивів мене на гладке. Дай вам Боже здоров'я, бо не знаю, як вас називати». «Мене Іван», – відповів той чоловік, «але ви називайте мене товаришем, бо ми всі товариші». «Та й за це слово, аби сте прожили», – сказав Семен, приступив до стола і вхопив Івана за руку, нахиляючись, аби поцілувати. Але Іван притягнув руку собі, а натомість наставив Семенові губи і поцілувався з ним. «Як оце з товариш говорили», – балакав Семен, трохи червоний з того, що хилявся, «то я собі розмірковував і дуже дивувався, відки вони так добре знають за мене. Бо вони за мене весь час говорили, геть розповідали і за мене, і за мою жінку, ще й за мій процес із Юрком». По лицях читальників пересунулася незамітна усмішка, як пізньої осені пересувається слабе сонячне світло по білій стіні. Голова читальні трохи засоромився, аби чужі люди не думали, що тут такі читальники, що не розуміють розумної бесіди, тому перебив Семенові. «Лишіть то-то!» Семен помітив і ту усмішку, і те засоромлення, і все те викликало в нім острах, але й безтямну відвагу. «Вибачайте мені», – просився він, – «панове газди,
браття наші наймиліші, ще й товариші, хоч я гидне слово скажу, то вибачайте мені, але позвольте, най усе викажу дочиста, що мене під серцем в'ялить. Бо як моє слово раз приймлене, то має бути приймлене, додав він, ніби відгороджуючись тим дивним лицям, що боявся їх. Аби сте знали, що то я той темний нарід, говорив далі, поступившись нараз від стола, ніби щоби всі його побачили, який він. Я той темний нарід, що сам собі кривду робить. Це я той нещасливий нарід, що намість рятувати себе, то він собі ніж до горла прикладає. Я такий нарід, що сам собі загибель лагодить. Або, як вони добре за мій процес розповіли, при цім слові обернувся до Юрка. Наш нарід, отак цей товариш говорили, не повинен дивитися, що нам пани кажуть, бо то на зраду. Пани мають своє право, а ми повинні тримати своє право. Так же воно є. Який розсудок дали нам пани? Заплатив я, та й заплатив Юрко. Приїхали пани, наганьбили мене та й наганьбили Юрка. Пани поїхали, я з нічим, та й Юрко з нічим. А я виджу, що ми своє право маємо утримувати. Якби я собі з Юрком добре заходив, то його би не кортіло межу переорювати. А якби я знав, що він до мене добрий, то я не вірив би, що він мені межу переорює. Куме Юрку, най не буде межи нами гніву. Юрко приступив ближче, витягнув праву руку, загнув пальці і вложив їх у загнені пальці правої руки Семена. Так стулені руки піднялися оба вгору, і Семен поцілував зі свого боку Юркову руку, а Юрко поцілував зі свого боку Семенову руку. «Та я, ади, – промимрив Юрко, – бігме, вашого не заорював». «Не божіться, куме Юрку, – говорив далі Семен, – бо я вже виджу, який я нарід паскудний. Але ви не беріть мені за зле, бо я таку гадку мав, що на коли мені комісія присудить у ту борозну, то я ляжу хрестом на землю та й буду суватися вздовж своєї межі, як гадина, аби затямити поки моє. Так я собі гадкував, а то все неправда, бо то все брехня. Ми не маємо казати один одному «ось поси моє», але маємо усі взятися за руки красно та й сказати «ось поси наше». «Правда!» – притакнули всі гуртом. Оце притакнення зрадувало Семена. І коли він тепер поглянув на ті знайомі лиця, переконався, що йому тих лиць не треба боятися, бо вони приязні до нього. Ще й так йому повиділося, що він має перед тими лицями пожалуватися, а вони його потішать. Що це з товариш говорили, то я все видів, лиш не розумів, бо я бродив лісами, а на гладке не міг потрапити. Але я такий нарід, що для нього вже нема рятунку, бо то я той темний нарід, що в нього в хаті нема прожитку, що в нього не чути доброго слова, лиш гризоту та й прокльони. При цих словах посунувся йому теплий клубок із грудей у горло. Семен кашельнув. Теплота з того клубка вдарила Семенові аж на очі, а він затис кулаки та й сліпав очима. «Браття, – каже, – наші наймиліші!» Клубок розгнувався грубими водяними живими нитками, що шукали собі виходу з горла і не випускали Семенових слів. Живі водяні нитки спускалися із Семенових очей по його лиці, на підстрижені вуса, блудили поміж волосками та й злітали цюрком на землю. Клубок усе розвивався, все зменшався, а Семенові легшало в горлі і на грудях. 1900 рік.
Лесь Мартович. Прощальний вечір. Розділ 1. Коли чоловікові робота наймиліша? Хіба тоді, як він собі ту роботу сам придумає і сам собі її завдасть? А отже молодому вчителеві Мицькові не було так. Хоч він сам собі ту роботу придумав і сам собі її завдав, а проте, однако, вона йому зараз остогидла. Робота ж його була така, що мав скомпонувати і вивчити промову на прощання пана директора. Бо пана директора народної школи перенесли на іншу посаду до іншого міста. Отож його товариші і приятелі змовилися справити йому прощальний вечір. Мицько ж обібрався сам сказати промову на тім прощанні. Він іще молодий, тож його тішило те, що стане собі при всіх посеред хати і буде грімко промовляти до директора. Здавалося йому, що всі на нього зглядатимуться і всі його хвалитимуть. Але не так воно склалося, як ждалося. Ота промова змерзилася Мицькові ще заки він її скомпонував. Бо що придумав, то все недоладно виходило. Він лютився та трохи не бив сам себе, а притім і директорові чимало прокльонів дісталось. А бодай того директора чорти вхопили, як я через нього бідую. На дворі так гарно, а я маю мучитися над якоюсь промовою, намість вийти де на прохід. Лихє мене навустило обиратися промовляти до тої старої торби. Ще потім сміятимуться з мене, що не вмію навіть добре зліпити докупи кілька слів. Так мучився Мицько не день і не два. Аж як уже скомпонував ту промову, то прочитав її перед знайомими. Але офіціал Болотневич насварив його за те. «Не хвалися перед кожним своєю штубацькою промовою, адже ми змовилися задержати в тайні прощальний вечір, аби зробити директорові несподіванку. А ти, як зачнеш хляпати, то директор дізнається». Прикро стало Мицькові, що Болотневич назвав його промову штубацькою. Але потішився тим, що та промова краща, як її говорити, ніж як її читати. Тому став собі дома перед дзеркалом, споважнів, випрямився, поклав праву руку на груди, завертав очима та й промовляв голосно, аж кричав. «Ціле місто, наші діти, наші матері і наші жінки почуваються до великої вдяки вам, пане директоре. Коли ви мусите наше місто опускати, то за вами навздогін попливуть річки наших сліз. Але де-небудь ви будете, пам'ять про вас лишиться в наших серцях. Нехай же Господь Всевишній у своїй ласці задержить вас на добро суспільності многі і многі літа». Сподобав собі Мицько цю промову і пішов до своєї господині, пані Антоньової, похвалитися. Бо він мав одну хибу, що не вмів удержати язик за зубами. Що чув, то розповідав кожному, кого здибав, хоч клявся, що нікому не скаже. Тому зараз ціле місто дізналося про те, що йому хтось сказав утайні. «Слухайте, пані Антоньова», – говорив Мицько до господині, – «яку я буду мати промову? Станьте собі тут. Ви будете за директора, а я буду до вас промовляти». Господиня через цікавість учинила його волю. Звела своє широке тіло з крісла і поставилася посеред хати. А Мицько знов поклав праву руку на груди, завертав очима та й промовляв голосно, аж кричав. «Ціле місто, наші діти, наші матері і наші жінки». Грімко говорив Мицько цілу промову аж до кінця. А господиня покивувала сивою головою, усміхалася і потрясала своїм поважним і широким тілом. А на кінці так сказала до Мицька. «Коби ви були почули, але вас іще тоді тут не було,
коби ви були послухали, яку промову мав мій небіжчик чоловік до Травчука, як його на бурмістра вибрали. Таку промову мало хто чув. Як небіжчик говорив, то гримав кілька разів кулаком до стола та ще й ногою тупав. Не кожний так потрафить. Але як вам сподобалася моя промова, пані Антоньова? Дуже красна. Правда? Тішився Мицько. А Болотневич геть мені згудив цю промову. Господиня розлютилася. Що ви слухаєте Болотневича? Та то дурень, лайдак один. Він харчувався в мене 2 місяці та й завинив мені 3 корони. Але я бігме, запізву його до суду. Тільки, пані Антоньова, не кажіть нікому за прощання директора, бо це тайна. Господиня ніби обидилася. Отож бо ви говорите, у мене так, якщо вчую, то нікому не скажу, аби мене й на вогні пражили. Хіба ви мене не знаєте? Чому би Мицькові не знати своєї господині? Він знав, що вона не втерпить і таки зараз побіжить до міста розповісти знайомим усе, що довідалася. Знав це Мицько дуже добре, а отже таки не міг і здержатись і говорив далі. Прощальний вечір відбудеться від сьогодні за тиждень. Буде горілка, перекуска, вечеря і бочка пива. Болотневич вивчив хор «Нове многое літа», а промову до директора буде мати маленька дочка пароха та і я. Тепер пішла господиня зрадити тайну. Та й Мицько це саме зробив. Бо нашими краями по містах дуже скучно. Нехай хто добрий скаже, що мають робити урядники, учителі і їх господині. З уряду додому, з дому до уряду, та й усе однако, і однако, і однако. І так день у день через ціле життя. Хвала Богу, як лучиться таке, що можна другому розповісти. Воно зводить людей докупи та й заставляє їх пригадати собі, що люди можуть із собою приставати. Отож побіг Мицько до коваля, свого вуйка. Коваль робив у кузні. Туди й зайшов Мицько. Розповідав ковалеві про прощання директора і виговорив свою промову. Але мусив її другий раз проказувати, бо коваль із-за роботи не все дослухав. У кузні був термінатор, що дув у міх ковальський. Обдертий та чорний, як циган, лиш зуби білілися. Він вислухав цікаво ту промову і затямив собі до слова, бо був дуже пам'ятливий. Зате в неділю став собі перед церквою і дожидав на директора. Босий, обдертий, чорний, у засмальцьовану шапку з дашком заткнув собі павине перо. Хто би його побачив опівночі під мостом, умер би зі страху, ніби чортеня в болоті. Як директор вийшов із церкви, то термінатор підніс обі руки догори і верещав, аж у вухах лящало. Ціле місто, наші діти, наші матері і наші жінки почуваються до великої вдяки вам, пане директоре. А директор із сорому не знав, де подітися. Худенький, згорблений, тюпав борзенько попід мур, аби де сховатися від напасті. Термінатор же біг, як пес, за ногами, і доти не втих, доки не викричав цілу Мицькову промову. Ось як дізнався пан директор, що приятелі і товариші справляють йому прощання та що Мицько буде промовляти до нього. Розділ 2. У четвер увечері прощали пана директора. Дуже то немилий випадок, як тебе при людях сварять і плюгавлять. Усі зираються на тебе, посмішковуються, а ти червоній і відгризайся, як знаєш. Але ще не миліший випадок, як тебе при людях хвалять, хоч нема за що. Бо тут ти і відгризтися нічим не годен, лиш маєш слухати, червоніти і пріти.
Ти знаєш, що там іззаду кожний сміється над тобою, але ти маєш мовчати та ще потім і дякувати. Стоїш на позорищі, а на душі тобі так, якби тебе карали привселюдно на розхідній дорозі. Отак достоту було на душі пана директора, як він стояв посеред великої, гарно прибраної світлиці та й дожидав, коли його хвалитимуть. Стояв як винуватець, що прилагодився відобрати кару. Перед ним, неначе маків цвіт, пишались його учениці. А за ним чорним муром стояли мужчини. Пан директор дивився на стільки людей, святочно одягнених, і здавалося йому, що видить перед собою трьох найтяжчих ворогів. Перший ворог – це, на думку пана директора, маленька дівчинка в червоній спідничці. Як її директор учив, то вона його дуже боялася. А тепер навпаки, директор боявся дівчинки, бо вона мала сказати до нього промову і подати йому дарунок від учениць. Директор уже видів той дарунок. Це був гарний альбом. Другий ворог – це учитель Мицько, бо він мав сказати промову до директора іменем учителів. Його дуже боявся директор, бо сподівався, що як Мицько буде промовляти, то доконче хтось засміється через те, що всі вже знали, яка то буде промова. Третій ворог у очах директора був офіціал Болотневич, бо він був диригент хору, вивчив многая літа на нову мелодію та й мав із хором відспівати те многая літа, зараз по оцих словах Мицька. «Нехай же Господь Всевишній у своїй ласці задержить вас на добро суспільності многі і многі літа». Директорові здавалося, що кожний тон із того многая літа буде для нього так, як камінь у голову, бо він сам був співак і знав, що співати в гурті з другими – це невелика штука, але стояти збоку і вислуховувати пісню, а притім не знати, де подіти руки, як голову держати та що робити ногами – оце прикро. Отак стояв пан директор похнюплений, худенький, невеличкий. Водив очима безнастанно, бо не міг на нікого довго дивитися через те, що зараз червонівся. Смирний, як овечка, неначе просився: «Що я вам винен? Чого ви хочете від мене?» Отже, йому таке не дарували. Перше виступило дівчатко в червоній спідничці та промовило тремтячим і тихеньким голосочком: «Високоповажний пане директоре, ніхто не зможе виповісти того жалю, що ми його відчуваємо в наших серденьках через те, що ви вже нас опускаєте. Ми завидуємо тим нашим товаришкам, що слухатимуть ваших розумних наук та тішитимуться вашою зичливою опікою. Прийміть, любий наш пане директоре, цей скромний дарунок на спомин від удячних учениць». По цім слові подало йому дівчатко пригарний альбом. Пан директор приймав дарунок, утішився, засоромився та трохи не заплакав. Лагодився відповісти красними словами на ту дитячу промову та й зачав так: «Справді, не знаю, чим я так заслужився». Але не докінчив, бо двері рипнули, а Болотневич, що стояв з краю, шепнув: «Пан староста прийшли». Пан директор замовк і зблід, а всі так налякалися, якби поміж ними не староста, але сам чорт із пекла з'явився. Бо коли би староста з'явився між учителями і урядниками з києм в руках, і коли би одного вдарив по голові, другого потяг через плечі, третього позауш тощо, так усі крикнули би, збилися б у купку, і страх перейшов би. А то біда, що староста не б'є, лиш дивиться і видить, слухає і чує, говорить і розуміє. Подивиться староста на панка, то в панка кров у жилах застигла, бо ану ж, думає, видить на мені щось таке, що не треба.
Слухає староста панка, то панок увесь тремтить, бо боїться, аби не сказав щось таке, що не треба. Заговорить староста до панка, то панкові душа вп'яте, бо ану ж не вирозуміє добрий слів старости, та й не знатиме гаразд, що відповісти. Тим-то всі так налякались, і ніхто не знав, що робити. Страх був великий іще й того, що ніхто не сподівався, аби староста прийшов на прощальний вечір. Лиш діти не боялися, дивилися спокійно на високого пана старосту і дивувалися, чого їх директор так побілів, бо діти не знали, що значить староста. Розділ 3. А староста, високий, трохи не під стелю, стояв у дверях і дивився крізь окуляри згори на всіх. Хотів допевнитися, чи не перешкодить промовам, коли скаже «добрий вечір панам». Окуляри в теплій хаті зайшли росою, і староста нікого не видів. Отож підняв руку, аби зняти окуляри і обтерти. Від цього пробігли всі мурашки по спині так, неначе староста не окуляри знімав, але замахнув довгим батогом понад головами всіх. Тож усі стямились і побігли навипередки проти старости один наперед одного. Перший прибіг бурмистер Травчук і сказав, низенько кланяючись: «Моє поважання пану старості. Дуже нам мило, дуже приємно оглядати пана старосту поміж нами, особливо при нинішнім торжестві, так важнім для нас». Це вже доповів за бурмистра покірний Болотневич. А пан директор лишив дівчатка та причвалав перед старосту з альбомом під пахвою. Похиливши голову, підходив несміливо, як винуватець, і оправдовувався такими словами: «Справді, не знаю, чим я так заслужився, що пан староста зволили явитись. Я мушу вважати це за незвичайну почесть». Ті сльози вдяки, що їх прилагодив пан директор для дітей, наставилися доконче капати перед старостою і не давали директорові говорити. Йому стало дуже ніяково, і він мучився страшенно. З цієї біди визволив його Мицько. «І ми!» – гримнув Мицько декламаторським тоном. «І ми дякуємо пану старості за честь!» Але як грімко почав, так само грімко покінчив Мицько. А тиша круг нього зробилася ще тихіша. Мицько порозумів, що біда, але він був дуже дотепний і проворний, та, може, над усім боявся старости. Подумав лишень хвильку, малу хвилиночку, але це його зараз прояснилося. «Ціле місто!» – говорив далі радісно Мицько, притис праву руку до грудей і завертав очима. «Ціле місто! Наші діти, наші матері і наші жінки почуваються до великої вдяки вам, високоповажний пане старосто. Коли б ви мусили наше місто опускати, то за вами навздогін попливли би ріки наших сліз. Але де-небудь би ви були, пам'ять про вас лишиться в наших серцях. Нехай же Господь Всевишній у своїй ласці задержить вас на добро суспільності многі і многі літа». По цім слові залунало на всю хату грімко много й літа на нову мелодію. Бо всі неначе ждали на те, що привіт пана старости так мусить закінчитися, та й ніби тішилися, що Мицько був здогадливий та повернув справою так, як їй і слід бути. Зачали співати тенори й баси, лиш сопранів і альтів не чути. Тому Болотневич мусив морщити чоло, кривити лице і махати руками, щоби прикликати здивовані дівчатка, бо вони самі не догадались умішатися до співу з тоненькими голосочками. Звичайно, діти не розуміли, що значить староста. Пан директор, що співав за всіх де в хорі другим тенором, не знав цього много літа на нову мелодію, бо не ходив на проби.
Та однако ж здавалося йому тепер, що мусить доконче співати, бо як ні, то дуже провинився би перед старостою. Отож зачав співати. Але спів не йшов йому доладно, тому Болотневич визвірівся на нього і шепнув сердито: «Не фальшуйте!» Пан директор засоромився і налякався. Зразу замовк, але трохи згоді пристав до других басів і коли попадав у тон, то гукав на все горло. Тільки альбом не давав йому спокою. Директор держав його в руках, неначе грань, бо не знав, що з ним робити. Чи дати старості, чи вернути дівчаткам. Ані на думку йому не прийшло, що може задержати альбом собі. Як вислухав пан староста цю пошану та що він потім говорив до тих, що відспівали йому много літа на нову мелодію, то про це годі дізнатися, бо який Мицько на язик, а отже і він мовчав як гріб, і не сказав про це нікому ані словечка. 1904 рік. Лесь Мартович. Гарбата. Присвята Марії Стрільбицькій. Розділ 1. Під високим плотом, що відгороджував двірський сад від вулиці, стояли купкою хлопчики та радились. «Ходім по пристайню», – радив Івась. «А як Бугай вибіжить?» – сказав Петрусь. Це найстарший, найбільший і найдужчий межи цими хлопцями. При забаві був завсіди за погонича, а решта хлопців за коней. Але надто відважний не був. Як лучилась яка небезпека, то він перший утікав. Але як прийшлося видерти кому хліб або що, то він і до того був перший. «А я не боюся Бугая», – похвалився Метруня, найменший від усіх. Стояв поміж хлопцями, неначе маленька печеричка. При забаві був завсіди за лошака, бо не міг бігти враз за іншими, а ще й крайка сувалася йому аж на коліна, та й плутала. Тож усе облишався ззаду. «А ти ж видів Бугая?» – запитався його згірдно Петрусь. «Цому ні. У нас є аж два. Таке мають великі вім'я, сораз». Хлопці реготалися. «Оце раз дурний, та то корови. Коли б оненя казали, со то бугаї, не колови, бо не дають молока». Стало на тім, щоб по пристанню не йти. Для того радив Петрусь піти поза стодолу. «Добре», – сказали хлопці, та й справилися йти. Але Івась зупинив усіх отакими словами. «А там індик». «Та що індик?» – дивувався Никола. Івась прижмурив одно око, похилив голову набік та й кривився Николці. «Сьо індик, а вкусить улитку та й око дзьобне». «Індик має колалі та клицить, як пес. Правда?» – питався Метруня. Але на нього ніхто не зважав, бо кожний роздумував над тим, чи індика є чого боятися і чи ні. Вийшло таке, що індика треба боятися, може гірше, чим гусака. Отож стало на тім, що й поза стодолу не йти. Найпроворніший межи всіма Грицуньо мав іще одну раду.
знаєте що? Ходім навкруги аж від кірниці. Але за цю пораду Петрусь розлютився. А йди ж ти, дурний! Там на лану вже така велика озимина, що ми би заблудили. Лиш газда або парубок може зважитися туди йти. Хлопці роздумали, як то страшно блудити озиминою, коли нічого більше не видко, лиш небо і зелені стебла, та й пристали на те, що і довкола не можна йти. Всі посумніли, окрім Метруня, бо він не розумів і не журився тим, куди хлопці йдуть. Надійшов пастушок, що вів корову на мотузі. Подивився на хлопців, та й жалісно йому стало, що не може з ними лишитися, але мусить корови пасти. «А куда? На Гарбату?» – запитався сумно пастушок. «На Гарбату. Ходи й ти з нами», – сказав Петрусь. Він завсіди скликав на Гарбату всіх, кого здибав, бо в гурті безпечніше йти, але перед самою панською кухнею рад був усіх спекатися. Пастушок сумно сказав: «Не можна, бо гоню корову пасти. Неня би били. Може, завтра піду з вами». Найпроворніший поміж хлопцями Грицюньо роздумував завзято над тим, куди би можна зайти до панської кухні, але нічого не міг видумати. Подивився тільки вгору на пліт і, киваючи злегенька головою, сказав: «Ото, мой, коби нас хто попересаджував на той бік. Там зараз за садом кухня». Хлопці приступили до плота та й зазирали крізь шпари, щоби хоч подивитися на ту кухню. Метруньо вздрів багато дерев, а на землі повнісінько всілякого цвіту, що позлітав уже із садовини. «Ей, яких же чічок?» – дивувався Метруньо. «Іди, дурний, йому чічки в голові, аді, он де кухня». Але Метруньо не видів ніякої кухні, бо одно, що не знав, у котрім вона місці, а друге так задивився на цвіт, що на нічого більше не зважав. Натомість старшенькі хлопці виділи проміж дерева велику двірську кухню. Проворний Грицюньо не перестав над тим думати, як би дістатися до саду. Та й таки додумався, помітив, що в однім місці надгризли пси трохи плота сподом. Грицюньо радив, аби поламане пруття трохи виймете, та й буде можна пролізти на другий бік. Але Петрусь боявся, бо «Ану ж, – каже, – садівник уздрить та й заб'є». Метруньо не порозумів ці слова, тому запитався: «Як заб'є?» «У смерть». Отже, Метруньо і це не розумів. «А ми полегоньки та й потихо», – радив проворний Грицюньо. Хлопці послухали, бо їх дуже кортіло дістатися на той бік. Отож повиймали надламане пруття, а через то зробилася в плоті така діра, що курка могла легко пропхатися. Але такі маленькі хлопчики змістилися також, хоч і не без муки. Перший проліз Грицюньо, а за ним другий. Лиш найменший Метруньо ліз якось попереком та й устряв у плоті. Отже, не журився тим. Навпаки, голосно сміявся, бо йому було смішно, що пліт придержав його та й не пускає. Так ніби грається з ним. Розділ 2. Що одно. У тім саду було дуже запашно, бо краями голубіли кущі бозу та червоніли кущі рож. То друге. Уся земля була вистелена всіляким цвітом, що поспадав із садовини. А третє, через тінь із високих і креслатих дерев було в саду темніше і холодніше, чим на вулиці. А четверте, коли під ногами тріснув найменший патичок, то голос стелився кругом, неначе дим по росі. Все те нагонило багато страху на старшеньких хлопчиків, що закрадались обережно, потихеньку і поволі поза дерев. «Николко!
шептав Петрусь. Як надбіжить пес, то не бійся, бо то молодий. Він не кусає, лиш ласиться. Абись закликав Гектор, чуєш? Добре, відповів пошепки Николка. Нараз усі стали, поторопіли та неначе прикипіли до місця, бо малий Метруньо так крикнув, аж відгомін пішов по саду. «Цекайте на мене!» Грицуньо перший отямився та й прибіг до Метруня. Закусив кулак і шептав до нього. «Тихо, бо садівник учує!» Але Метруньо не розумів це. Сіпався в плоті і говорив іще голосніше. «Та бо я не можу пролізти!» «Цить ти, чорте!» – шептав Грицуньо і почав витягати Метруня. Хоч як силувався, отже не міг сам дати раду Метруневі. Петрусь вернувся до плота помогти Грицуневі, бо боявся стояти сам посеред саду. За підмогою Петруся і Грицуня висунувся Метруньо з плота. Але крайка зачепилася за патик і лишилася в плоті. Метруньо вже не заперізувався, тільки взяв крайку в руки. Старшенькі хлопці ховалися за дерева, борзенько підбігали під інше дерево і так поволі посувалися наперед. Метруньо ж ішов на виду, попри кущі рож. Крайка випала йому з рук, але він не зважав на те. Лиш набирав повні жмені білого цвіту, що опав із дерев, підкидав той цвіт догори і тішився, що платочки цвіту, неначе рій білих мотилів, літали в воздусі і сідали на траву. Хоч і не знав ховатися Метруньо, а все-таки ніхто б його не назирав іздалека, бо заступали його китиці червоних рож і платочки білого цвіту. Його червоні личка мішались з китицями рож, а білу сорочечку не можна було доглянути поміж роєм білого цвіту. Отож ніхто хлопців не видів. Занюхав їх тільки молодий пес Гектор і гавкнув. Хлопці дрогнули, а малий Метруньо скривив губки до плачу. Хоч Гектора знали старшенькі хлопці і не раз бавилися з ним, отже таки налякалися, як він надбіг. Зі страху поприсідали, повитягали до нього руки і кликали його таким голосом, неначе просилися. «Гектор! Гектор!» Метруньо налякався найдужче, заверещав не своїм голосом і став утікати. Не помогло нічого і накликування Грицуня, що закусив кулаки і сичав із усієї сили. «Цить! Не бійся!» Метруньо дубонів маленькими ніжками прямо до отвору в плоті. Пес за ним. Метруньо спотикнувся і впав, а пес із розгону перескочив його. Як пролазив Метруньо крізь пліт, то з поспіху роздер на собі сорочину і покалічив личко. Ледве живий прибіг додому. Старшенькі хлопці залізли в бузину, позвивалися в клубочки, як їжаки, попритаювали в собі дух та наслухали, чи хто не надходить. Коли упевнилися, що нема нікого близько них, підходили далі хільцем до кухні. Розділ 3. Не дуже отдалік кухні і садові росла гущавина з калини, бузини і молодих акацій. Хлопці стали собі перед тою гущавиною, готові кожного часу залізти до середини, якби грозила яка небезпека. На самім переді стояв Николка, бо він перший раз на гарбаті, тож і не знав, що його жде. Аж вийшов Кухтик на двір і скричав: «А ви, жебраки, знов тут заважати?» Кухтик був такий сільський і дуже ненавидів мужицькі діти. Підбіг до Николки і ударив його в лице так, що хлопцеві пустилася кров із носа. Николка зойкнув, розплакався і побіг навмання, просто перед себе. Довго блукав поза стайні, поза стодолу та поза хліви, заки вийшов на дорогу. Кухтик лютився далі.
зняв із себе пасок і кинувся на тих трьох. Вони ніби засміялися, ніби заплакали та й розбіглися по гущавині, неначе кури перед яструбом. Але Грицуня допав таки кухтик і тріснув його паском по шиї. Пряжка вдарила Грицуня по вусі, а там зараз набіг червоний Гуц. На крик, що з цього щинився, вийшов грубий кухар із кухні на двір. «Що то за крик?» «Хлопці на Гарбату поприходили, та я вже їх напоїв», – відповів кухтик і сміявся. Кухар і собі ж усміхнувся. «Лише їх, я для них маю роботу. Ходіть сюди, хлопці, не бійтеся». Всі три хлопці з'явилися, як би з-під землі виринули. Але для обережності поставали собі так, що кухар мимохідь заступав їх собою перед кухтиком. Кухар заздрів у Грицуня Гуц на вусі. «А тобі що?» «Це мене так кухтик парнув пряжкою». «Та не болить?» «Трохи. Але я не такий, як Николка, що йому кров із носа пустилась, а він розплакався і утік додому. Я витримаю». Петрусеві заздро стало, що Грицуня має чим хвилитися перед кухарем, тому похвалився також. «А мені аби й голову провалив, то не заплачу, бо я твердий». «Та і я твердий», – сказав Івась. «Красно, хлопці. А вмієте ви полоти?» «Уміємо». «То ви полите грядку буряків, а я вам потім дам гарбати». «Добре». Кухар проводив хлопців на грядку, а Петрусь використав цю хвилю, аби позбутися тих двох, тому говорив до них так голосно, що і кухар чув. «А ти ж один із другим знаєш полоти? Ти лиш будеш заважати мені». Грицуню розлютився. «Аді, який розумний, я ліпше знаю від тебе». «Брешеш». «А йди ж ти, бо як тобі раз дам». «А ти, підсвинку, до кого?» Оба хлопці стали супроти себе, як два когутики. «Тихо, хлопці», – сказав кухар і показав їм грядку, що мають її полоти. «Вони не вміють полоти», – прискаржувався Петрусь. Івась і Грицуню так налякались, аж і зблідли. «Ми бігме вміємо», – присягалися щиро і билися кулаком в груди. «Будете всі три полоти», – сказав кухар. Оба хлопці на це слово аж усміхнулися з утіхи. Кухар при відході наказував. «А чистенько полоти, нічого бур'яну не лишати». «Ми будемо чистенько та й борзо», – відповіли хлопці. Зараз таки взялися полоти. Сквапно виривали бур'ян і один на одного наглядали, аби чистенько і хутко. Найбільше наставничав Петрусь. Як тільки за котрим заважав бур'янець, то зараз сварив. «А тобі варт гарбату дати? Аді, якого бур'яну лишаєш?» Хлопець оглядався із страхом назад, виривав крадький бур'ян і присягався, що чистенько поле. Грицуня розболіло вухо. Він не витримав, став і зразу йойкати, а далі гірко розплакався. Івась поглянув на заплаканого Грицуня та й говорив до Петруся. «Правда, Петрусю, що я би не плакав, якби мене так по усі шарнув?» Намість Петруся відповів, хлипаючи Грицуня. «Чому не плакав бись, коли пече, як вогнем?» «Не балакай один із другим, але роби!» – гримав Петрусь, удаючи наставника. Хлопці втихали і забиралися щиро до роботи. Лиш як на панських покоях рипнули двері, то всі три ховалися поміж буряки, прилягали до землі, притаювали в собі дух та всею шкірою наслухали, чи не йде хто бити. Розділ 4. Уже надвечір скінчили хлопці свою роботу. Тож підійшли несміливо до кухні і боязко туди заглядали. Як тільки відчинялися двері, втікали хлопці в гущавину і відти зазирали, хто це вийшов. Виходив кілька разів кухтик,
виходила кілька разів якась дівка, а хлопці за кожним разом ховались. Аж врешті діждалися кухаря. Прибігли до нього і сказали, що робота вже скінчена. Кухар оглянув грядку, похвалив хлопців, що добрі з них робітники, та й обіцяв вислати зараз дівкою Гарбату. Хлопці поставали перед гущавиною і дожидали. Справувалися тихенько. Один до одного ані слова не проговорив. Та довгенько, що їм прийшлося ждати, заки дівка вийшла. Але таки діждалися. Дівка винесла їм чай у старій бляшаній кварті. Всі три протягли руки, але Петрусь, найдужчий, відтрутив тих двох, схопив кварту сам і відбіг набік. Ті два просили дівку: «Кажи, най лишить і нам». Але дівка була непривітна і ненависна, щось закляла під носом і пішла до кухні. Тоді Івась і Грицуню побігли до Петруся, витягали до кварти руки і просили: «Петрусю, Петрусю, лиши і нам». Потім хвалили між собою Петруся, аби його піддобрити. «Він добрий, лиш третину вип'є, а решту лишить нам», – говорили і заглядали йому миленько в очі. Але Петрусь не лишав, а тим двом аж руки дрижали над квартою. А далі не втерпіли і стали хапати руками за кварту. Тоді Петрусь обернувся в другий бік. Грицуньо ж і Івась оббігали й ставали йому до очей. Петрусь знов обертався, а ті два знов забігали. Це подобало на таке, неначе ті два чимось невидимим прив'язані сильно до Петруся, бо що він обернувся, то вони мусили бігти круг нього. Ніби Петрусь за кожним оборотом замахував тими двома та й заносив ними довкола себе. Гарбата була дуже гаряча, тож парила Петруся в язик, а піднебіння наче хто голками колов. Але він на те не зважав. Пив і пив, не переводив духу, бо боявся, що ті два незабаром відоймуть. Та й таки відоймили, не могли діждатися. Тепер оба Івась і Грицуньо взяли один від одного видирати кварту. «Пусти! Дай сюди!» Кричали, сіпалися, сердилися та трохи не плакали зі злості. А гаряча Гарбата хлюпала їм на руки, на сорочку і на лице. Вихлюпалася майже вся. Не без того, аби хлопців Гарбата не попарила, але вони цього не чули, такий мали завзяток. Як уже завважали, що Гарбати мало що осталося, тоді впихали хутко один по другім руку у кварту. Хапали останки цукру або лиш мочили пальці та й облизували. Пальці в них були замарані землею від полення, тим-то в кварті зробилася густа чорна юшка, що мастила хлопцям лиця і почорнила їм язики. Аж прийшла дівка, відобрала кварту, дала обом хлопцям по кулакові в плечі, накляла погано та й вигнала їх із-перед кухні. Заплакані і замарані хлопці пустилися бігцем у сад, але на їх нещастя надійшов садівник і нагонився бити. Вони втекли вітіля аж під хліви, а там никали попід штахети та визирали, чи не надійде хто, аби їх провів по пристайню, бо боялися бугая. Діждалися. Вертали з двора якісь робітники. Хлопці замішалися поміж них і разом вийшли. Поздогонили пастушка, що вів корову на мотузі вже з поля додому. Перед ним хвалилися хлопці. «А я щось таке солодке облизав щораз», – хвалився Грицуньо. «Та й я», – казав Івась. Лиш Петрусь мовчав, бо йому обліз язик і піднебіння, а в череві боліло. Але проте, однако, трохи згоді змовлялися хлопці, в котрий час завтра піти на Гарбату. 1904 рік.